АТР телеканалының янында заман бүгін октябрның 31 студияда сізлер үшін мен Гүлсум Халилова чалшам. Чехия президенті Милош Земан ресми тедбірге Кремль незареті алтында алған Қырым татарларны давет етті. Бұақта чех матбуаты Даник Н білдіре. Тедбір Прагада олып кечті. О Чехословакияның тешкіл етілуінден 101 ел толғанына бағышлаған еді. Давет етілгенлер сырасында Қырым бірлігі тешкілетінің темсежісі Тамила Неметулаева да бар еді. Бұндан соң о Facebook сайфесінде тезден Чехия президентіне Қырым ярамадасына Русияге айт олғанына қабыл еткені үшін тешекурлер білдірді. Чехияда Украина елчілігі ресми тедбірлерге иханетші Қырым бірлігі тешкілет азаларына чағырғаны үшін наразылығына білдірді. Розглядаємо подібні дії як чергову провокацію, метою якої є легітимізація незаконних дій Росії, спрямованих на спробу анексії суверенної території України, а також намагання зашкодити розвитку українсько-чеських відносин. Загравання з окупантами виглядають особливо цинічними в той час, коли в окупованому Криму продовжує залишатися забороненим справжній представницький орган кримських татар – Меджліс кримсько-татарського народу, а сотні кримських татарів піддаються з боку окупаційної влади переслідуванням, репресіям, арештам, катуванням та фізичному знищенню. Қараманны хатырламақ. Днепрде Амина Акуеваның хатырасына аңдылар. Чечен ве Украин халқы үшін күрешкен Амина 2 ел евелсі өлдірілді. Омер арқадашы Адым Осмаевнен берабер кеткен арабасына Киев живарында селенен уджум етілді. Қадын о ерде жан берді. Амина Акуева чечен команданы Иса Мунаев янында комдылер. Обыны өзі істеген еді. Кеченлері мезарлықта оның яқынлары топлашты. Умма Украина дини идаресі муфтисінің муавинове Днепрде Ислам Медениет мерkezінің муфтисі Эдгар Девликамов дуа оқыды.
Ишгал етілген Қырымда тек 6000 бала Қырым татар тілінде тәсіл ала, оларның миқдары есе еп азлаша. Бұақта Қырымда Украина президент темсижісі Антон Кариневич білдірді. Украин тілінде тәсіл алған балаларының миқдары есе 250. Русия Қырым геншілеріні руслаштырмақ үшін елінден келгеніні япа. Бұндан да ғайры ишгал етілген ярамадада тәсіл арбилештірілгендір. Қырымның әр районында генч армиялар бөліклері мевжуд. Балаларға арби қияфет кейдіріп, силя kullanmağa огретелер. Перша рекомендація – це підтримка кримсько-татарських освітньо-культурних центрів на території підконтрольній уряду України. Ми можемо створити та виростити це покоління громадян України, які будуть знати, що таке Україна, будуть знати традиції свого народу, звичаї свого народу і будуть готові повернутися додому, до себе, бо це їх дім. Це не дім тих, хто прийшов з півдня, це їх дім. І, відповідно, вони будуть повертатися туди і готувати повернення української держави. Ишгал етілген территориялардан абитуриентлерге Украина али оқу юртларында оқымақ керек. Бұақта факарна Украина тәсілве илем назира Ганна Навасад білдірді. Шымды ишгал етілген Қырым ве Донбастан абитуриентлер қолайлаштырылған процедура ярдымынен мақсус тәсіл меркезлерінден университетлерге кірмеге оқымаға кірелер. Бұның үшін олардың янында Украина шатнамесі олмалы. Ләкин бойле али оқу юртларының миқдары сыңырлы деп айта Навасад. Назирның білдіргеніне көре абитуриентлерге сечим үшін дады чоқ имкан бермелі. Малым олғаны кебі бұл сене қолайлаштырылған процедура бойынша Украина али оқу юртларына ишгал етілген Донбастан 1600, Қырымдан есе 300 абитуриент кірді. 5 років ми надаємо цим вступникам з непідконтрольних територій із Донбасу і Криму доступ лише до обмеженого переліку закладів вищої освіти. Ті, хто вступають з Криму, мають доступ на такому поясі південному, до закладів вищої освіти в Миколаєві, Херсоні, інших південних областях. А ті, хто вступають з окупованого Донбасу, вступають за цією спрощеною процедурою лише до переміщених університетів. І ми маємо переосмислити доступ для цих абітурієнтів. Юқара Шура ишгал етілген территорияларда медени мирасларны қорчалама қыле бағлы қарар қабыл етті. Миллет векеллері медениет назирлігі ярамададаки музейлерінің мудирлеріні доғрудан тайын етмек имканына сайып olması үшін рей берді. Депутатларының білдіргеніне көре сөз ишгал етілген Қырым ве Донбас вилаетлерінде ерлешкен 94 музей ақта кете. Тек ярамадада Украинаға айыт олған миллионға яқын экспонат мевжуд. Суть в том, что проголосован в первом чтении законопроект, который предусматривает создание некоторых механизмов, которые будут влиять на принятие решений по тем объектам музейного значения, находящиеся на оккупированных территориях. Мы пытались в течение года поработать с Министерством культуры и по программе ЮНЕСКО, в частности по Бахчисарайскому заповеднику. Но нам необходимы были изменения в законодательстве. НАТО Шымали Атлантик Шурасының Украинадаки екінші күні бүгін саат 9:30 Киевде Украина-НАТО отырышы башлайжақ. Анда НАТО баш катибы Ян Столтенберг болуначақ. Бұндан соң Украина президент Владимир Зеленскийнен көрішечек ве Юқары Шурада чықышта болунмасы планлаштырыла. Эпысы тедбірлеріні АТР телеканалы жанлы яйында айдынлатажақтыр, сейретіңіз. Бұл шымдылық сонки хаберіміздір. АТР телеканалының YouTube сайфесіне абоне олнысында бұншілерінің миқдары 100 дензе. Деуса Роскомнадзор бізлеріні аблокаға алып оламай ве бір қаждақадан бұл студияда сіздерінің месекдешім. Бүгін программасы елі қаршылай сейретіңіз. Еврой хач вақыттан соң көрішкенше. Ажеба бүгінгі күнде ана тілімізде сербес лафеткен ватандашларымыздың сайысы не қадар? Олар не дәрежеде ана тілімізде яқшы лафетелер? Әлбетте кератлық күнлерінің сабасыны бойлы жидді суаллермен башламақ зор, ама керекледір. Алиме ханым, мектеп, милли мектеп осызны баланыз.
Onu siz doğdunuz, siz onu osturdunuz. Мектепте çalışkanda öyle bir imkanlar payda oldu. Milli mektep açmağa. Böyle etip milli mektebin tarihi başlangan edi. Ve 1 sentyabr 93 senesin biz ballarını kabul ettik anda. 7'de gittik işe, onda işten qaytaydık. O kadar bir ağır işimiz edi, mektepni ko'tarmege. Nasıl bir hükümet kelmese de, kene bizim torunlarımız, balalarımız milli mektepke baracak. Çünkü biz Gazprom nas bize yol gösterdi. Öyle yoldan gideceğimiz. Asıl bu dünyada anam her vakit aytaydı. Balam nasıl olsa da, nasıl ne yapsalar da her vakit yaxşılık yapmağa tırışmak gerek deydi. Men ketem jinki, atımның başı aylandı ahiret betke. Senin için yaşadım, sensiz olsam, bilmem nasıl kirermen men boş cennetke. Men bilesem inşallah biz de boş cennetke kirmemiz. Milli mektebini kurduk. Bizler olmasak kim gelecek? Endi çok sıkıntılarımız yok. Endi bizim nesilimiz kaldı. Ya bizim nesilimizin, bizim balalarımızın, torunlarımız ne kalacak? Eğer de milli mektep vermeseler pek büyük hata eteler. Bunu anlamak gerekler. Bu bizim Kırım Tatar milletimiz. Buyuk onlardamız. Alime Simidляева bugün bizlerini öz evine davet etti. Kettik. Dünyanın pek çok milletlerin tillerinde türkü yırlagan bullur sesli sanatçı kirmege yer yok edi. Zal, bakor zalı şişip turdu, ayak üstüne dağ gibi bakaydık. bütün dünyanı konsertlerinden aylanıp çıkan Nesrin Sipahi. senesi aprel ayında G'ardan Kurov devri başlanmasından evvel memleketini temsil edici organga saylavlar, yani halk deputatlarının kurultayı o'tkazilganda 1989 senesi mart ayına kadar tarixiy devir ölçüsünde qisqa 4 yıl içinde bayağı şey yapılgan edi. Ama Kırım Tatar meselesi hakkında söz yürsetilse, hakimiyet, demokratizatsiya ve aşkarlık degan anlamlarını unutgan edi. Kırım Tatarlarının tarixiy vatanga qaytması ve milli devletçilikning G'ardan tiklemesi hakkında kanuni talaplarını hakimiyet ekstremist teşkilatlarının tesirinin bağlagan edi. Kurash devam etmekte. Kırım Tatarlar 1989 senesi birinci parça. ATR telekanalında Gulnara Bekirova ile Tarix Sedası programmasını seyretiniz. Noyabr'ның 3'інде bazar günü Kiev vaqtına göre saat 18:30'da ve Kırım vaqtına göre saat 19:30'da kaçırmanız. Dedim, ma kerek Obama'nın yanına barmağa. Ana korucuları men koymaz. Bizge evet o yaş neslini joymamak gerek. Mına iş. Bir taraftan ev kuraydık, ikinci taraftan bala bakaydık, üçüncü taraftan repetisiyalar yapaydık benim evimde. Sanksiyalar yaptılar bana. Eğer geçmesen biz sana akça vermeyeceğimiz dediler. Mutlaka Kırım'a kaytacağımız. Öyle bir tez hareketler olacak ki özümüz de duymay kalacağımız. Kırım hükümeti değiller. Ya da Kırım parlamenti değiller. Yanında Kırım halkı yok da. Bizim tarihimiz olgan kadar etraftaki devlet ve halkların tarihleri yoktur. Adaletsizlik yaşagan sayın ona karşı adaletperverlik olacak. Ya ben o kadar yıldız olmak istemeyeyim. Ben yıldız değil de ben galaktika. Bir-birimizden pek uzaklaşan bir günde bir-birimizge yakınlaşmağa sebepler ve fırsatlar kıdırayıq. Adamlar çöberek yaşaganda bizim bestekarımız müzik çalar. Son ne? 40 yıl bir yerde yaşap, biz subyetsiz bir-birimizin pek yaxşı anlayıq. Demek televizyonun işlerini yapar.
Базар күні Киевде саат 19-да, Кырымда саат 20-де Гönül программасыны сейретiniz. Доброе утро всем, кто свой день начинает с ТР. В следующие 3 часа поговорим о разведении войск под вражеским огнем, как президент Владимир Зеленский собирается возвращать Крым, и попытаемся выяснить, ждут ли нас в НАТО. А гость этого часа – руководитель общественной организации Евростолица, журналист Алексей Оскер. Доброе утро. Доброе утро. Начнем с самой горячей темы этой недели – разведения войск в районе Золотого. Во вторник, ровно в полдень, представители террористической ЛНР в присутствии наблюдателей ОБСЕ запустили белые сигнальные ракеты. Это знак готовности к началу разведения войск согласно договоренностям. Стороны должны отойти от условной линии разграничения на 1 километр. В так называемой серой зоне окажутся 3 десятка населенных пунктов. Военных здесь сменят сотрудники полиции и Нацгвардия. А со вчерашнего дня по приказу командования ООС в районе разведения ввели желтый режим. Теперь правоохранители в случае необходимости будут иметь право применять оружие, проверять автомобили и личные вещи граждан. Как работает желтый режим в серой зоне, проверили на себе добровольцы полка Азов. Давайте посмотрим. Рухаємося по маршруту село Катеринівка, Золоте 4. Катеринівка – це населений пункт, який згідно з плану відведення військ залишається в сірій зоні. Щойно спілкувалися з військовими, які стояли в Катеринівці, і їх зараз змушують відходити на територію, на дистанцію 1,5 кілометра. Зараз ми з вами зможемо спостерігати на контрольному пункті місію ОБСЄ, якої дуже багато. Тут дійсно дуже багато автомобілів, які спостерігають за так званим відведенням українських військ. В населеному пункті діє в населеному пункті Золоте 4, Катеринівка діє так званий жовтий пропускний режим, згідно якого сюди дозволений в'їзд лише місцевим людям, які прописані на цій території. Ну вот сегодня мы видим огромное количество всевозможных наблюдателей, ОБСЕ, военные. А завтра все расходятся, и там люди остаются вот в так называемой серой зоне, в желтом режиме. Вот что это такое? Вы знаете, как людям жить в такой ситуации? Что это за условия? Я взагалі дивлюся зараз таку картинку, ну, крім військових, от діти там вже живуть. Що, я згадую Гретту, цю, якої дитинство вкрали, а що в наших дітей вкрали? В дітей в глазах тільки військові. Це взагалі не життя. Ну, ми ж в 21 столітті. Я вважаю, що потрібно було це питання вирішувати набагато швидше, набагато раніше. А пройшло 5 років війни, і зараз сірі зони, жовті зони. Наших відкидають військ. Чому тільки наші війська? Чому я не чую, що ЛНР, ДНР, терористи, злочинці, вбивці, чому їх не відкидають? Я цього не бачу. Была информация, что Петровская, которая сейчас под оккупацией, там тоже будут выходить из этого поселка представители вооруженных формирований. Я не розумію, як взагалі, ну, чому так питання стоїть? Чому їх не називають речі своїми іменами? Ну, це терористи, це злочинці, це вбивці. А розводять наших, відкидають хлопців. А що робити з тими хлопцями, які загинули за кожен метр відбитий? А тепер повертаються назад. Так поверніть там хлопців цих. Мене ця ситуація бісить насправді. А цим людям, які там жити, і як їм в цих умовах жити, розраховувати на погляди політиків, європейських політиків, ОБСЄ, ПАРЄ, які 5 років там прожили,
які взагалі нічого не бачили поганого такого. Там все добре, там все добре. Нас воюють, у них все добре пар'є. Є дуже багато питань до європейських, справді, спостерігачів. І в яких зараз умовах вони житимуть, я навіть боюсь представити, чесно кажучи. Ну, может быть, это все-таки какой-то шаг к миру и шаг к решению вопроса возвращения наших территорий? Якийсь поганий шаг, чесно кажучи. А какой хороший должен быть шаг? Шаг хороший – зачистка. Повна зачистка за добу. Наші хлопці сказали, ми готові за добу зачистити. Чому немає? Територій, наших територій. Якщо Росія говорить, що там немає їхніх військ, тому тоді ми вмикаємо дурня і кажемо на весь світ, що ми не бачимо сенсу розмовляти з Путіним. Ну він же сказав, що там немає військ. Ну, значить, це якісь інші терористи, з якими ми самі розберемося. Так, як розбиралася Франція за добу, так, як інші країни розбираються. Ну, якщо це терористи, якщо це антитерористична операція, давайте її проведемо так же само блискавично, як ми це зробили на мосту. І мені розповідають, так це ж інші речі. Як це ж антитерористична операція та ж сама. Так зачистять так само. Чому туди кинуто були всі війська на одного хлопця на мосту, а тут у нас 5 років воюють. То за добу зачистити їх і все просто. Знищити, фізично знищити на нашій території, на нашій землі. Може тоді Європа підніметься, може тоді Росія почне третю світову, рипнеться на Європу через нашу країну, може тоді воно швидше б якось було, а то виходить якось мляво дуже 5 років це все було. І те, що зараз відбувається, це здача позицій. Я не чую жодного інтересу України в цьому питанні. Наших відкидають, наші відступають, Росія радується, ЛНР, ДНР каже, ми їх нагнули. Ну, це все, що я зараз бачу зі боку. А як ви себе представляєте, за сутки решить этот вопрос? Так як Сталін вирішив питання з татарами, за добу їх взяв ешелони, висадив і вигнав, викинув. Так само треба за добу дати добу, по-перше, колабораціоністам нашим. Це ж не, це навіть не терористи, це не ті, хто на цій території, це захватчики землі. Значить, або на нашу територію українці, а ті, хто хочуть в Росію, за добу в ешелони і в Росію. Без паспортів. Ви мене вибачте, але в даній ситуації Конституція, права людей, я б так не робив би, чесно кажучи. Це не ті люди, з якими треба розмовляти мовою дипломатії, законів України, права людини. Ви подивіться, що робиться. Ну, сравнение со Сталиным и депортацией не совсем корректное сравнение, хотя бы потому, что Сталин воевал армией, всеми ресурсами государства против мирного населения, против женщин и стариков. Те, що зараз робить Росія, що робив Сталін? Сталін наших татар за добу вивіз ешелонами. Давайте їхніх вивеземо ешелонами їм, повернемо назад за добу. Їхніми ж прикладами. Ну, це поганий приклад, я розумію. Але тільки таким макаром ми можемо повернути свої землі. І дивіться, наші протрезвіють, ті наші залишки українців, які сьогодні ходять на похорони Мотороли. Мене це теж, там багато акторів, але ж там є і Донецький, і Луганський, які ходили на похорон Мотороли і плакали. Ну то, будь ласка, в ешелони туди, в Росію, плачте там. Ну, чесно кажучи, мене вже за 5 років, я це дивлюся і розумію, що таким макаром, таким шляхом, такими переговорами, Європа стурбована в нас завжди, НАТО в нас стурбована, ОБСЄ, всі стурбовані, розумієте? А ми хлопців хоронимо. Ну, така жорстка трохи позиція. Я пытаюсь все-таки понять военным путем, как мы можем? У нас, вы считаете, достаточно сейчас сильная армия, чтобы противостоять российской армии? Ви ж розумієте, що це йде чисто інформаційно-дипломатична війна, і м'язами грається Росія з Європою на нашій території, до речі. Ну, просто Росія вибиває свої привілегії на нашій території за рахунок наших хлопців, наших солдат, нашої України, Крима. Ну, і розуміло, що їм той Донецьк і Луганськ не потрібен. Їм потрібно розмовляти з Європою шляхом таких от військових операцій. Ну, вы же помните истории, когда наши части попадали под обстрел градов в чистом поле, а грады стреляли с территории России? Де ж було, були котли. Де ж ОБСЄ, де ПАРЄ, де НАТО, де всі. Ну, просто ваш вариант зачистки территории за сутки, немножко похож на авантюру. А Росія що зараз робить з нами? Не авантюрить? Ви думаєте, що Росія виконає хоч один крок з того, що вони, навіть і не обіцяли, до речі. Ми багато чого пообіцяли. Про що розмовляти? Так давайте тоді з Гітлером треба було ж розмовляти, відкидати війська, Український фронт, який переміг Другу світову війну.
треба було теж відкидати. Ну тоді так виходить, в таких умовах. Не, ну просто по вашему сценарию может произойти так, что мы, начав военную операцию, можем потерять всю территорию Украины. Тоді, 5 років назад, починаю вже агресивно реагуючи на такі речі, дивись би, Європа схаменулась би, і НАТО, і ПАРЄ, і ОБСЄ, і всі б тоді підтягнулись би до, ну, можливо, зброю дали нам хоча б, а не тільки кивали головою і казали, ми обескуражені. Добровольцы и ветераны АТО, которые почти месяц находятся в Золотом, решение отвести войска от линии разграничения считают сдачей национальных интересов. И обещают оставаться в так называемой серой зоне, чтобы защитить местное население после того, как из Золотого уйдут украинские войска. А вот как выглядит разведение войск, они неоднократно нам рассказывали в прямом эфире. И вот сейчас с нами на связи руководитель киевской ячейки нацкорпуса, ветеран полка Азов Сергей Тамарин. Доброе утро. Так. Сергей, расскажите, какая обстановка сейчас в Золотом? Что происходит? Как выглядит разведение? Сергей, вы меня слышите? Так, доброго ранку. Доброго ранку. Вы сейчас в Золотом, что там происходит? Как выглядит разведение? Зараз саме в Золотому іде тільки підготовка до розведення. Тобто формуються там нові позиції, куди військовим потрібно буде відійти. Це те місце, де ми знаходимося, в Золотому 4, воно залишиться, ця будівля, крайньою після відведення військ. Але зараз вони ще на позиціях, розведення проходить в інших населених пунктах, там в Катеринівці, в Петровці та інші. А как это происходит? Вы наблюдали за процесом? Так, те, що мені вдалося побачити, це дуже принизливо насправді виглядає. Там працівники ОБСЄ переписують зброю. Я так розумію, що в них є списки від штабу повністю всіх військових зі зброєю, які знаходяться в зоні ООС та на певних позиціях. І вони переписують зброю та техніку, яка звідти виходить. Але саме у Золотому 4 поки що цей процес не почався. А желтый режим, который ввели на территории разведения, как он происходит? Так, жовтий режим – це дуже дивне та незрозуміло чим викликане, точніше, дуже добре зрозуміло чим викликане. Це обмеження доступу до населених пунктів повністю всіх, хто там не прописаний. Тобто вийти може будь-хто, заїхати туди вже не може ніхто. І розведення і без жовтого режиму вже відбувалось, але після нашої уваги, після нашого намагання запобігти цим капіталістичним настроям, влада ввела цей жовтий режим, щоб обмежити туди доступ саме добровольців та волонтерів. І обмежили так, що туди навіть ні воду не можуть подати, як у Зеленський обіцяв, ані якусь допомогу, ні волонтерку привезти ні для жителів, ні для бійців, які там знаходяться. А была информация, что там даже глушат сигнал сотовой связи, интернет пропадает. Есть ли у вас такая информация? Так, дійсно. В самому там, так би мовити, епіцентрі подій активно працюють там реби, радіоелектронної боротьби, пристрої. Тобто користуватись телефоном, інтернетом там майже неможливо. І я розумію, що ці заходи направлені саме на нас. Але ж місцеві жителі, в них такі ж самі мобільні телефони, такі ж самі можуть бути проблеми, які вони не зможуть вирішити через відсутність зв'язку. Как вы намерены выполнять свою задачу, то есть противостоять разведению? Или это уже задача невыполнимая для вас сейчас? Ну, дивіться, по-перше, ми хотіли привернути до цього увагу та наголосити на тому, що розведення – це неможливо та недоречне у зв'язку з тим, що потім ці землі повертати буде дуже важко. Це по-перше. По-друге, про те, що в сірій зоні залишаться люди, які вже зараз бояться висловлювати проукраїнську позицію, які її завжди притримувались, але розуміють, що якщо залишаться вони в сірій зоні, то їх доля буде не дуже зрозуміло, точніше, що з ними станеться, коли туди зайдуть ворожі ДРГ чи російські війська.
Тому наша задача першочергова – це було захистити людей. І саме тому ми тут залишаємось і будемо тільки збільшувати нашу кількість. Саме через те, що розведення дійсно відбувається. Це була наша основна мета – захистити землю та людей, які залишаться тут беззахисними. А вже ж на розведення вплинути фізично ми не можемо, бо це буде вже заперечувати закону. Как прошли сутки, кстати, в Золотом? Стреляют, нет? До речі, усі попередні було більш-менш спокійно, тобто це вважається, коли просто стрілковка була, тобто крупнокаліберні кулемети чи звичайні автомати. А сьогодні вночі поруч із Золотим, не в самому, було декілька розривів, здається, з міномета, чи 80-го, чи 120-го калібру. Тобто можна, був вже такий більш потужний обстріл, але поруч. Понятно. Спасибо вам большое, что были с нами на связи. Руководитель киевской ячейки нацкорпуса, ветеран полка Азов Сергей Тамарин был с нами на связи. Дякую. Спасибо. На нашій території без наших умов розводяться війська. Це здача інтересів України. От мій такий погляд. Как вы считаете, много ли людей готовых поддержать вашу точку зрения? Вот мы видели акции протеста, нет капитуляции, выходили, даже тысячи, можно сказать, выходили тысячи людей, но это не перерастает пока в нечто больше. Матері загиблих бійців навіть кажуть, так а за що ж син загинув тоді? Ну за що загинула дитина? Вийшов і немає. За що тоді загинули діти, якщо ми за 5 років відбили свої території? Ми ж не дипломатичною мовою це зробили, ми це зробили зброєю. 5 років ми відвоювали території зброєю. От і все. А тепер нам розповідають про те, що ми повертаємо території. Хоча слова «повертаємо території» я від влади не чую. Мир. Так це кремлівський сценарій. Якщо ви хочете мира, готовтесь к війні. Це ж елементарно просто. Вже ж історія про це не раз нам сповіла. І люди вже дійсно готові йти до кінця. І дуже багато зла зроблено, дуже багато смертей вже. Уже ж ніяк не повернути історію назад і життя людям не повернути. Тому вони зайшли червону межу і зараз, а що завтра? Почекайте. Тобто завтра мост дружби, я не розумію тоді, з України, з Росії, що пожали руки ми браті і сестри, тоді так розумію я, якщо далі йти таким шляхом. Сьогодні війська розводимо, завтра людей зводимо і кажемо, все ми браття. Так ми вже ніколи не будемо браттями, тому що ви вбили наших братів. І люди готові йти до кінця і не просто відвоювати свої території, а знищити терористів і злочинців на нашій території, окропити нашу землю їхньою ж кров'ю. От що люди зараз готові робити. А от те, що зараз, правильно людина сказала, це гидно трошки і неприємно бачити. Політика, вона вещь вообще така дуже цинічна. Да. Але ж ми бачили світових лідерів, які здатні відстоювати інтереси саме держави, своїх держав, а не чужих держав. А поки що я чую відстоювання інтереси Росії. Мы это спостерегаем. Может быть, уже и настало время дипломатии? Если физически мы не можем бороться, воевать с таким огромным агрессором, с таким сильным... Почекайте, запитайте, будь ласка, військових, вони вам скажуть, що в принципі потенціал був. Але ж не було вказівок таких. Кожен раз нас зупиняли офіцери, то вони в зговорі з терористами, то влада не давала таких вказівок, коли була можливість відвоювати, наступити і забрати дуже великі території. Там внутрі військові багато чого розкажуть цікаво, але ж можливо не на всю країну, але розповідають. Кстати, было дуже багато реакция Кремля уже известна. Президент России Владимир Путин, выступая на одном из брифингов, он рассказал, что он думает по поводу разведения войск. И достаточно так сверху, глядя на нашего президента, комментировал все эти действия. У нас есть возможность послушать, что сказал президент России Владимир Путин. Давайте это сделаем. Вопрос в том, доведет он до конца то, что было сказано им публично, и то, что он сам считает целесообразным сделать. А именно в данном случае не такой уж сложный вопрос, на самом деле, разведение противоборствующих сторон на линии соприкосновения в 2 населенных пунктах. Это тянется годами.
Теперь ясно почему. Потому что националисты не хотят уходить и не хотят выпускать оттуда украинские войска. Ну вот такая вот позиция в России, она, похожая позиция сейчас совпадает с позицией нашей власти, да, о том, що нужно розвивати війська. І що би це значило? Це означає тільки те, що, а що може значити призначення радником голови РНБО Севухи? Я говорив на тому ефірі, скажу ще раз, що я так розумію, політика влади не призначати компетентних людей. Чому у нас на високих державних військових посадах немає компетентних військових людей? Це злочин? Ну, тоді, то що, шоуменів? Ну, до чого ми прийдемо з шоуменами, з ведучими? Кожен має займати свою посаду. У нас достатньо авторитетних військових людей, які Ну, мають... не все рождаются президентами и советниками. У кого-то все равно есть прошлое. Кто-то работал, не знаю, в банке, кто-то работал на заводе, а кто-то был шоуменом. Ну, это же бэкграунд, который, ну, у каждого Але ж у свой. нас є люди, які воюють зараз і які знають, краще знають ці питання. Чому вони не представляють Україну в Нормандській четвірці, чому вони не представляють Україну на переговорах в Мінську, чому вони не представляють інтереси України на посадах цих держав? Ну, добре, правильно ви сказали, що, можливо, секретарем РНБО треба президенту свою людину поставити. Ну, хоча б радником військовим можна поставити. Воно, дивись, там і інша б ситуація була, ну, при всій повазі до Севухи, з яким я раніше працював на телеканалах. Ну, я не бачу. От вам і все. От вам уже початок політики нашої влади. Починаючи з кадрових призначень. Вже не туди пішли. И также и все. Ну, может быть, там и не нужен военный эксперт, там нужен человек, который бы нашел какой-то, я имею в виду на должности советника. Дипломат, добре, что там дипломат. Сергей Севуха, он выходит из того региона, он знает людей, он сейчас там туда поехал, ну, вернее, был там недавно, общался с людьми, ну, его задача реинтеграция, ну, когда он перепутал немножко оккупированную территорию. Да, от, це мінімум. Просто таке відчуття, в мене таке враження, наче взагалі їм пишуть ці тексти з Кремля напряму. Ну чесно, ну це навіть вже і не смішно. Такі питання заявляти на такому рівні з точки зору тільки Кремля. Все, що я чую, це інтереси Кремля. Кожної заяві президента і влади. Це неправильна взагалі вибрана лінія. Насправді, це антидержавна лінія. Ну, який би там не був Петро Олексійович, ну він собі такого, вибачте, не дозволяв за часи свого президентства. При всій моїй критиці в адрес екс-президента. Ну хорошо, вот вы настаиваете, что это должно быть военное решение вопроса, но если не только военное, что еще, что мы можем задействовать, какие у нас есть рычаги и влияния? Тоді треба просто сколихнути світ і підняти питання Будапештського меморандуму. А как мы должны его встряхнуть? Уже была попытка. Владимир Зеленский общался с президентом США Трампом. Тот ему сказал, если ты решишь вопрос с президентом Путиным, сам это будет прекрасно. Справа в тім, що попиток то не було, як такого, за 5 років навіть попередньої влади, тим паче, що ми тільки гроші брали на Україну. Давайте говорити, як воно є. А насправді, щоб вийти і виставити свої інтереси на міжнародному рівні і поставити грубо питання того ж самого Будапештського меморандуму хоч якось. А просто красиві виступи, не про що, ну також Європа на все це дивиться. Так, вони що могли, вони теж робили, але вони стурбовані. Ми красиві речі говоримо, а коли до діла все доходить, ніхто нічого конкретики не озвучує. І я думаю, що Франція, яка сьогодні представляє інтереси чомусь Кремля, це не самий найкращий партнер у нашому міжнародному, я маю на увазі рівні. Можливо, треба тщательніше було підбирати і партнерів міжнародних, які б, ну чому нас тільки відстоює Литва і Германія, насправді. Тому це питання також і до дипломатів наших, до українських, і до політиків, які за 5 років війни тільки говорили красиві речі, виставляли селфі в Фейсбуці з Пар'є. Всі нардепи приїжджають, Пар'є виставили селфі, вони зробили свою справу. Ну, ще Гончаренко показує свій англійський. Ну, це ж так воно і було. Ну, Європа теж на все це дивиться і думає, так кому треба, вам чи нам? Ну вот в НАТО, например, считают, что Владимиру Зеленскому удастся вернуть контроль над оккупированными территориями. Вот об этом заявил генеральный секретарь НАТО Йенс Столтенберг. Накануне он побывал в Одесской морской академии, и вот как он прокомментировал разведение войск в Золотом. И
Ми вітаємо усі зусилля, які спрямовані на мирне вирішення конфлікту на сході України, а саме розведення сил. Ми прагнемо мирного дипломатичного шляху вирішення цього конфлікту. Ми бачимо певний прогрес в станиці Луганській і хотіли б, щоб цей приклад наслідувався і надалі. Але ми розуміємо, що ще багато треба зробити, оскільки режим припинення вогню порушується. Ну, ситуацию с НАТО мы сейчас обсудим чуть попозже. Сейчас с нами на связи медик батальона Айдар Эмма Зинченко. Доброе утро, Эмма. Доброе утро. Да, ну, я так понимаю, бывший медик батальона, вы уже сейчас не действующий военный, правильно я понимаю? Скажите, пожалуйста, Эмма, а вот эти места, где сейчас происходит разведение войск, Золотое, Петровское, знакомы ли они вам? И знаете ли вы там, как обстоят дела, какие позиции у наших военных? И что вы думаете по поводу этого разведения? В 2014 году ребят из наших погибло в Золотом, потому что Золотое несколько раз переходило то к нам, то к противоположной стороне. По поводу ситуации, которая сейчас там происходит, я вам хорошего ничего сказать не могу, в принципе. А по поводу разведения, это довольно-таки плохая идея, потому что это не разведение. На самом деле, фактически, это отведение наших войск со своей же земли в противоположную сторону. При том, что сторона российской армии не отводит войска вообще, в принципе. Ну, возможно, ведь это такой дипломатический шаг, который позволит нам потом начать переговоры, которые приведут к результату желаемому всеми. Мы отступаем со своей земли, бросая своих людей, которые частично патриоты, частично, конечно, не все за Украину, но тем не менее. Мы бросаем на произвол судьбы тех, кто последние несколько лет поддерживал Украину. А что нужно было бы делать, по-вашему? Я думаю, нам нужно было бы просто продвигаться вперед, что было бы намного лучше, чем отступать назад. Тем более мы отступаем мы уходим не с чужой земли, мы у себя, в своей стране. Почему мы должны ее бросать? Получается, мы зря 5 лет держали. А что тогда нужно наступать? А есть ли у нас сейчас такие возможности, чтобы мы военным путем решили ситуацию? Всегда нет желания. У кого нет желания? У нашей власти. Можно же не договариваться, как они хотят, но еще и пытаться думать над тем, что будет дальше. Там же точно такие же простые люди, как и мы с вами. Они остаются в серой зоне на, я думаю, процентов на 60. Эту серую зону через какое-то время займут сепаратисты. Почему? Откуда такие основания? Как всегда. Было еще. К сожалению, пропадает звук, Эмма, мы вас не слышим. Вас не было в эфире. Повторите, пожалуйста, еще раз, где происходили такие случаи, когда мы отводили войска, а территории занимали террористы? Из Плутугина, Новолуганская. Хорошо, я вас понял. Спасибо большое. Эмма Зинченко, медик батальйона Айдар. Спасибо. Ще раз питати слова, що все-таки люди готові воювати, але немає волі влади. На жаль. І дипломатія, з Гітлером ж також дипломатії не було. А я вважаю, що Путін не на йоту не менше від Гітлера. І його погляди в цьому житті повністю сходяться з метою Гітлера. Завоювати світ, не завоювати світ, впливати на нього. Тобто по-різному можемо про це говорити, але це не та людина, з якою треба сідати і говорити. Просто не так. В НАТО, видите, положительно оцінюють. НАТО вчора сказали, навіть НАТО сказали, але ж Росія теж має відвести свої війська. Це навіть заявили вчора НАТО.
І от людина теж сказала, а чому ж не відводяться війська? Тобто ви розумієте, що нічого ж доброго до цього не буде. І якщо Путін сказав до кінця, що він мав на увазі, що Зеленський має довести питання до кінця, тобто провести вибори? І по яким законам? Не по українським же, там же ж злочинці, терористи, вбивці говорять, що не по українським законам мають провести там вибори. То по чиїм же ж тоді? По якому? Російській Федерації? Ну, ви ж розумієте, що це буде? Це ні до чого доброго не доведе. Завтра ніяке НАТО не зупинить наші війська, не наша і ніяка Європа. Ну, просто хлопці зірвуться і почнуть, правда, що зачищати території без всяких виборів. Ну, це просто до того дойде. Ну, по вашему варианту, это вот нужно ввести войска силовым методом и всех депортировать сепаратистов, и даже не только террористов, а и всех, кто из местного населения. Ну, люди ж просять, да? Там є, правильно людина сказала, деяка частина, яка мало того, що не українська, вони там ще ж, я ж переконаний, все-таки допомагають. Колабораціоністи, це відкрийте ж Вікіпедію, ті, хто допомагають злочинцям, захопникам землі. Будь ласка, люди ж самі просять, верніть нас Росію, да, там, чи як вони, ну, їх там жменька. Але навіть через цю жменьку ми втрачаємо територію України і втрачаємо наших хлопців, тому що десь вони здають наші позиції, розповідають, де наші війська стоять цим сепаратистам. Тому от я таким шляхом кажу, за добу туди, до побачення. А як определять, от коли зайдуть туди там наші хлопці знають, хто чим дише, хто до кого бігає і хто кому що кого здає. І язики беруть, і все беруть. Тобто там на місці люди знають. І це ж Емма також сказала, що ну, як місцеві і військові, і хлопці більш проінформовані. Чому я ще раз кажу, що ну хоч когось же ж можна поставити, призначити на посаду з військових, щоб хоча б розуміти ситуацію знутрі, а не взяти іззовні людей, які будуть розповідати, як живеться там людям. А тепер ми не маємо інформації про сіру зону, як ви кажете, як завтра там буде ситуація. Ніхто ж не може відповісти на це питання. Хто? Влада? Що у мене наші? Вони не можуть знати, тому що вони не знають ситуацію внутрі. Ну, піти пофоткатися, поговорити, погавкатися з військовими на камері і поїхати, це президента рівень. Ну, вибачте, тоді вже питання до президента. Ну, о том, как именно Украина будет возвращать оккупированные территории, рассказал президент Владимир Зеленский на полях инвестиционного форума в прифронтовом Маріуполі. Давайте послушаем. Закінчити війну та повернути усі українські території ми зможемо єдиним шляхом. Це дипломатія і санкційний тиск. Нам потрібен мир на наших умовах. Для цього України має бути сильна позиція. Вона можлива у разі збереження санкцій. Саме тому сьогодні такими важливими є Мінський процес та зустріч в нормандському форматі. Вона має відбутися. І ми маємо вирішувати усі питання не в телефонних розмовах, а дивлячись один одному в очі, щоб припинити війну та повернути наші українські території. А поки цього не сталося, треба будувати успішну та заможну країну. Що держава повинна зробити вже зараз, не втративши найголовніше – свідомість наших громадян на окупованих територіях. Тому, окрім дипломатії, нашим пріоритетом є інформаційна та гуманітарна політика щодо Донбасу та Криму. Ці політики, ви знаєте, вони не існують одна без одної. Немає жодного сенсу розповідати, як добре в Україні, якщо це не співпадає з реальністю за межами КПВВ. І будь-які покращення неважливі, якщо наші громадяни банально про них не знатимуть, а отже не зможуть ними скористатись. Во время своего выступления перед иностранными инвесторами президент Владимир Зеленский посетовал, что крупные украинские СМИ подают новости о гражданах в оккупации преимущественно в негативном ключе. Людей клеймят, украинцев с Востока называют их сепаратистами, сепарами, вне зависимости от их отношения к террористическим структурам ЛДНР. А вот с нами на связи волонтер Диана Макарова. Доброе утро, Диана. Доброго ранку. Вы часто бывали на фронте и, может быть, даже знаете настроение людей там, за КПВВ.
Вот эти обвинения в том, что там все сепаратисты, и действительно ли там нельзя так всех называть? Как вы думаете? Ну, за КПВВ я жодного разу не бувала, але ми мали справу з цими людьми, вивозячи їх із-під обстрілів. В Дебальцевому, Миронівському, в Водяному. І от ви знаєте, деякі люди кричали, вони залізали в автобуси, які ми подавали, ми їх рятували. Вони повертались до нас і кричали: «Убирайтесь, укри, пусть ваш Порошенко прекратить стріляти». Ну, це було в 2015 році. Ви знаєте, жодної миті не було такого, щоб висадити цих дурних тіток з автобусів і сказати: ну і гиньте тут. Ні, цього не було. Ми просто їх рятували, бо це просто люди. Бо рятуючи отаких людей, ми рятували і інших людей. Знаєте, у нас був просто шалений випадок, коли нас обстріляли. До речі, навели на обстріл теж люди з бомбосховища, от бачите? І ми заносимо, наш перевізник заносив в бомбосховище дівчинку маленьку, 5-річну, а вона його обіймає і каже: «Дядя, а ти приїхав захищати Україну?» Розумієте? Тобто, ну, не всі люди однакові. Не всі. Сепаратисти є і в Києві. Сепаратисти є навіть у Львові. Ми повинні це розуміти. Десь їх більше, десь їх менше. Але всіх називати під одну гребінку сепаратистами – це неможливо. Це навіть злочинно по відношенню до українських громадян, якими вони все ж залишаються. Українські громадяни в Криму, українські громадяни в Донецьку, українські громадяни у Луганську. Я бачу так, що нам треба звільнити ці території, а потім вже прискіпливо розбиратись і, ну, звичайно, карати тих громадян, які проти нас воювали, і допомагати українським громадянам розуміти, що вони українські громадяни. Тут президент Зеленський абсолютно правий. Нам потрібна інформаційна робота, нам потрібна, можливо, навіть пропагандистська робота. Ми її дуже слабо вели всі ці роки, але ми повинні її вести. А как быть в ситуации, когда, ну, понятно, что преступники, те, кто стреляли, те, кто принимали активное участие в оккупации, сотрудничали с режимом, те должны понести ответственность в соответствии с украинским законом. А как быть с теми, кто, ну, которых называют вата? Вот такие вот тихие сепаратисты, которые, ну, не принимали активного участия, но готовы всегда поддержать стремление к России, как они это называют. Как быть с ними и на основании какого закона вот к ним поступать? Ведь они же не будут ущемлены в правах избирательных. У нас же нет такого законодательного сейчас, такой базы законодательной, чтобы применять к ним такие санкции. Є певні заклики до сепаратизму, у нас караються. На жаль, вони не караються в реалі. На Троєщинський ринок, вийдемо на будь-яку вулицю будь-якого міста в Україні, і ми можемо почути ці заклики до сепаратизму. Навіть тут, в глибині України. Ці заклики не караються. Можливо, ми мусимо трошки, як би сказати українською, ужесточити своє ставлення до таких закликів, до побутових закликів. Можливо, це питання для СБУ. А это что должно быть? Какое наказание? Какой закон для этого нужен? Есть у вас какие-то мысли по этому поводу? Я гадаю, що закон є, я гадаю, що певна відповідальність є, починаючи від адміністративної, закінчуючи кримінальною. Хорошо, спасибо вам. Воно просто не виконується, а треба, щоб виконувалось. Спасибо вам большое. Диана Макарова, волонтер, була з нами на зв'язі. Я є автором дуже багатьох законопроєктів, запитів, звернень, пропозицій за 8 років роботи в Верховній Раді України. Тому я вважаю, що комітет свободи слова, просто треба йому дати трошки більше повноважень з можливістю подавати до правоохоронних органів подібні заяви в соціальних мережах, заклики. Правильно людина сказала, ми програли інформаційну війну, починаючи з 2013 року. Тому це питання до партії регіону, яка все робила для того, щоб Донбас, Крим вернуть в СССР. Там же ж інформаційна пропаганда йшла дуже чітко.
А де були СБУ наші? Це питання до СБУ. Тому що ми робили журналістські запити в СБУ, коли ось виявляємо сепаратиста, він нам погрожує в соціальних мережах. Воно має посаду, я говорю, у Львові сидить, воно має навіть там маленьку, але державну посаду. Але про нього всі дані є. СБУ ж не реагує. От і з чого починається Родина. З того, що воно там сидить в соціальних мережах і розповідає, що прийде Путін, і воно при посаді. Оце мурло, вибачте мене, а СБУ ж не реагує. Ми даємо всі для цього скріншоти, дані, вже ми його в базі знайшли, де він, що він знаходиться. Тому правильно людина каже, не виконуються, навіть елементарні речі не виконуються. А так ми будемо програвати всю Україну, не тільки Донбас. Так, а в чому причина? В інформаційній війні, в інформаційній пропаганді, яка дуже чудово велася на цих територіях. Тому що вони ж хочуть, вони це та жменька, горстка, за рахунок яких і зайшли війська. Вони ж не пішли у Львов, тому що там би їх на вилах на порозі вже винесли. Вони пішли туди, де партія регіону брала найбільший відсоток в свій час і де найбільше працювала пропаганда. Це Сімферополь, Крим, Луганськ, Донбас. Верніть нас в СССР. Будь ласка, от вам результат. «Звізда» газета там завжди була, телеканали, радіо працювали проросійські. Де було СБУ, у мене питання. СБУ в це время следила за кримськими татарами, тому що в Криму вважали, що більшу угрозу для государственности несуть кримські татари, чим русське єдинство, яке відкрито ходило на мітинги повністю вам погоджуюсь. з російськими флагами. Ті ж самі були спишки, це ж Одеса, 2 травня, знову ж таки Харків. Друге питання, чому там цього не вийшло? Мабуть, все-таки наших здравомислящих людей там було більше на порядок, і інформаційна атака там велася менше. Тому що Харків от, на кордоні з моєю батьківщиною, маленькою батьківщиною Сумщиною, я теж знаю погляди цих людей, все-таки там проукраїнські погляди. Там не прокатіло, як так кажуть, в Путіна зайти туди з військами. Але розшатування були 2 травня в Одесі, в Харкові, все це було прояви у Львові зразу ж. Відмовились, тому що зрозуміло, чому ж вони в Львов не пішли. Там все нормально з головою. Хай навіть там чуть більш проукраїнські, агресивно налаштовані, але це нам не заважає жити. А от ці люди нам заважають жити, злочинці і вбивці. Тому в першу чергу інформаційна війна, ми її програємо. А що нам потрібно, щоб її вигравати? Не проти українців воювати. От ми зараз спостерігаємо інформаційну війну в політиці. Ті натравлюють, називають порохоботами, ці називають зеленоботами, ті юліботами. От розумієте, цей весь потенціал взяти та проти Росії, аби використати. Інформаційний маю на увазі, бо у кожного є свої боти, сторінки, сайти, журналісти, блогери, вломи, лідери общественних мнень. То ми самі себе знутрі з'їдаємо в інформаційній війні один проти одного. Ой, ти зеленобот, ой, ти порохобот. Та краще б ми все це взяли б, об'єднали і вкинули б цей інформаційний потенціал на ті території, які сьогодні програють інформаційну війну. Я 6 числа буду виступати в Верховній Раді з цього приводу. Навіть парламентські слухання будуть по інформаційній війні. Ми самі програємо її. Дипломатично програємо, інформаційну програємо. Руководитель общественной организации «Евростолица», журналист Алексей Оскер был гостем нашей студии. Через несколько минут в эфире АТР информационный выпуск «Заман» с Алексеем Галыч. Так что не переключайте и подписывайтесь на наш YouTube-канал. Все самое интересное будет там. Спасибо. В 1515 году в Крымском ханстве трон наследует Мухаммед Гирай I. Почему его называют правителем нового времени? Как ему удалось объединить под своей властью неспокойную ногайскую орду и симпатии народа? Он не придерживался консервативных взглядов. Вся его энергия была направлена на укрепление авторитета государства и признание его во всем жучьем улусе. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гираев» в эту субботу, 2 ноября в 17:35 по крымскому и в 16:35 по киевскому времени на телеканале АТР. Мухаммед Гирай I, собиратель земель.
Часть первая. Во второй половине 1988 года массовые акции крымских татар охватили все регионы проживания. Новой для национального движения формой борьбы стали забастовки. 11 сентября 1988 года в поселке Ленина Крымской области около 500 крымских татар провели демонстрацию. Демонстрантов избивали дубинками, были задержаны около 100 человек. Но несмотря на продолжающиеся выступления, в декабре 1988 года заместитель председателя Крымского облисполкома Федуличев заявил, что комиссия Совета министров СССР и прокуратура СССР, побывавшая в Крыму, категорически запретила прописывать крымских татар в Крыму. Массовые акции крымских татар 1988 года. Часть вторая. В программе «Тарих Сыдасы» с Гульнарой Бекировой. Теперь и по субботам. Смотрите в субботу, 2 ноября в 18:30 на телеканале АТР. Більше 1000 виступів та безліч крутих музичних проєктів. Про все це поговоримо в програмі Jungle Studio з мультиінструменталістом та засновником гурту «Йогурт» Кирилом Бородіним. Дивіться програму Jungle Studio за київським часом о 18:30, за кримським о 19:30 на телеканалі АТР. Эшетесанасма. Мен ақтауны тынызма. Мен мұндам. Бұл менің топырағым. Менің қырымым. Четвер, 31 жовтня, 2079-й день окупації Криму Росією. В ефірі інформаційна служба «Заман». Я Олеся Галич. Доброго ранку. Знову важкі міномети на фронті. Проросійські збройні формування застосували на Донбасі міномети 120-го калібру. Це сталося минулої доби поблизу селища Новотошківського. Це зовсім поруч із Золотим, де українські війська відходять у тил. Трохи дрібнішого калібру міномети стріляли ще на 3 ділянках фронту. Стрілецька зброя та гранатомети не замовкали на всій лінії зіткнення. Всього штаб ООС зафіксував майже 20 випадків порушення режиму тиші минулої доби. Тільки уночі обстріли припинилися.
Висока інспекція «Золоте-4» на Луганщині відвідав заступник керівника місії ОБСЄ в Україні Марк Етерінгтон. Його супроводжували командувач ООС Володимир Кравченко та керівник української сторони в спільному центрі контролю та координації Олександр Борщевський. Українці показали спостерігачам процес відведення сил і розповіли про плани відновлення місцевої цивільної інфраструктури, ремонт доріг, медичне забезпечення населеного пункту. Після цього представники місії перейшли на сторону, контрольовану бойовиками, і поспілкувалися із мешканцями села Катеринівка, яке після остаточного відведення Збройних сил України опиниться у сірій зоні. Жовтий режим у зоні ООС. Тепер особи, які там перебувають, повинні мати при собі посвідчення. Військовослужбовці ж уповноважені як перевіряти документи, так і оглядати особисті речі. Цей режим запровадили через розведення військ. Процес розпочали на тих ділянках, які погодили на переговорах у Мінську. Українські війська вже змінили позиції поблизу населених пунктів Золоте і Петрівське та Золоте-4. Напередодні розведення відбувалося і у Катеринівці. Детальніше далі у сюжеті. Сам процес розведення військ в районі Золотого триватиме 3 доби. Ще протягом місяця там будуть розміновувати територію та демонтують усі фортифікаційні споруди. У сірій зоні опиняться 30 населених пунктів. Військових там замінить поліція і Нацгвардія. У самому районі запровадили так званий жовтий режим. Це значить, що поліціянти та нацгвардійці у разі необхідності можуть застосовувати зброю, здійснювати особистий огляд громадян, перевіряти їхні речі та автівки. Крім того, якщо потрібно, використовувати приватні автомобілі. Аби показати, що насправді відбувається в Золотому, українські бійці самі фільмують і викладають відео у соцмережі. Так, на цьому видно, усі виїзди та в'їзди до зони розведення перекриті. Працює моніторингова місія ОБСЄ. В населеному пункті Золоте-4, Катеринівка діє так званий жовтий пропускний режим, згідно якого сюди дозволений в'їзд лише місцевим людям, які прописані на цій території. Тобто жодних журналістів, жодних волонтерів, будь-кого іншого сюди не будуть пропускати. Можу сказати, що населені пункти знаходяться в певній ізоляції. Та попри початок процесу розведення військ на Сході, окупанти продовжують стріляти. Лише з початку доби ворог двічі відкривав вогонь по наших позиціях. Окупанти щоразу вели мінометні обстріли. Вночі розриви декількох ворожих мін калібру 82 мм фіксували наші захисники населених пунктів Зайцеве та Кримське. Також тут противник застосовував гранатомети та стрілецьке озброєння. Захисники України адекватним вогнем у відповідь та неухильно дотримуючись мінських угод, щоразу примушували окупантів припинити обстріл. Кіборг Микола Воронін, як ніхто, знає про підступність ворога. 5 років тому разом з побратимами він мужньо боронив Донецький аеропорт. Оборону українські хлопці тримали довгих 242 дні. Вони стали символами нескореності та національними героями. Сьогодні ж Кіборг називає це розведення нічим іншим, як здачею національних інтересів. Це ганьба і здача національних інтересів. Однозначно, і це видно. За день до того вони казали, що був обстріл на тій ділянці, потім кажуть, ні, не було. Вони брешуть про те, що забезпечують безпеку тим людям, які там лишилися. Ну і ось ми бачимо, обстріляли і знову Золоте, будьте ласкаві, там же, там, де розвели. Незадоволені відступом українських військових і добровольці полку Азов. Сьогодні вони заявили, попри розведення на лінії фронту, вони залишатимуться у сірій зоні, аби захищати місцеве населення, бо побоюються провокацій від ворога. Ми дуже добре розуміємо, якою ціною нам дається кожен метр і давався кожен метр української землі, як її важко захищати, як її ще важче відвоювати. Тому після інформації про розведення військ, яку ми вважаємо виключно здачею українських інтересів, ми знову прийняли рішення та проявили ініціативу захищати місцеве населення та залишатись тут. Згідно з мінськими домовленостями, сторони мають відвести свої війська та озброєння на відстань 1 кілометр від лінії розмежування. Тим часом, поки Україна дотримується угоди, бойовики оголошують про військові навчання. Наталя Барська, Заман, АТР.
Президент Чехії запросив на офіційний прийом прокремлівських кримських татар. Про це повідомило чеське видання «Денік Н». Прийом відбувався у Празькому граді з нагоди 101-ї річниці утворення Чехословаччини. Серед запрошених була і представниця маргінальної організації Кримберлігі Таміла Німетулаєва. На її сторінці у Фейсбук одразу з'явився допис «Подяка президентові Чехії за визнання Криму частиною Росії» та щорічні запрошення на День народження Чеської Республіки. Посольство України в Чехії вже висловило рішучий протест у зв'язку із запрошенням на офіційні заходи представників організації Кримберлігі. Розглядаємо подібні дії як чергову провокацію, метою якої є легітимізація незаконних дій Росії, спрямованих на спробу анексії суверенної території України, а також намагання зашкодити розвитку українсько-чеських відносин. Загравання з окупантами виглядають особливо цинічними в той час, коли в окупованому Криму продовжує залишатися забороненим справжній представницький орган кримських татар – Меджліс кримсько-татарського народу, а сотні кримських татарів піддаються з боку окупаційної влади переслідуванням, репресіям, арештам, катуванням та фізичному знищенню. Лише 6 тисяч дітей в окупованому Криму навчаються кримсько-татарською мовою, і їх кількість постійно зменшується. Про це заявив постійний представник президента України в Криму Антон Кориневич. Дітей, які навчаються українською, лише 250. Росія усіма засобами проводить політику русифікації кримської молоді. Крім того, освіта на окупованому півострові вкрай мілітаризована. Загони юнармії діють у всіх районах півострова. Дітей одягають у військову форму, вчать користуватися зброєю. Україна має проводити цілеспрямовану політику щодо протидії Росії. Перша рекомендація – це підтримка кримсько-татарських освітньо-культурних центрів на території підконтрольній уряду України. Ми можемо створити та виростити це покоління громадян України, які будуть знати, що таке Україна, будуть знати традиції свого народу, звичаї свого народу і будуть готові повернутися додому, до себе, бо це їх дім. Це не дім тих, хто прийшов з півдня, сходу, це їх дім. І, відповідно, вони будуть повертатися туди і готувати повернення української держави. Верховна Рада взялася за захист культурних цінностей на окупованих територіях та проголосувала у першому читанні законопроект, який дозволить Мінкульту напряму призначати директорів тамтешніх музеїв. За даними депутатів, йдеться про 94 музеї, які знаходяться на окупованій частині Донеччини і Луганщини, а також в анексованому Криму. Лише на півострові понад 1 мільйон музейних експонатів, які належать Україні. Суть в том, что проголосован в первом чтении законопроект, который предусматривает создание некоторых механизмов, которые будут влиять на принятие решений по тем объектам музейного значения, находящихся на оккупированных территориях. Мы пытались в течение года поработать с Министерством культуры и по программе ЮНЕСКО, в частности по Бахчисарайскому заповеднику. Но нам необходимы были изменения в законодательстве. Другий день візиту Північно-Атлантичної ради НАТО в Україні. Сьогодні о 9:30 в Києві розпочнеться засідання Комісії Україна-НАТО на чолі з генсекретарем Альянсу Єнсом Столтенбергом. Після цього він зустрінеться з президентом Володимиром Зеленським та виступить у Верховній Раді. Всі заходи телеканал АТР транслюватиме у прямому ефірі. Це все, чим встигаю поділитись. За кілька хвилин інформаційний ранок на АТР продовжить Роман Спірідонов. Завжди актуальні новини шукайте на сайті ATR.ua, а найцікавіші епізоди ефірів дивіться на нашій YouTube-сторінці. Переглядайте і підписуйтесь. Гарних вам новин, залишайтеся з АТР. В 1515 году в Крымском ханстве трон наследует Мухаммед Гирай I. Почему его называют правителем нового времени? Как ему удалось объединить под своей властью неспокойную ногайскую орду и симпатии народа? Он не придерживался консервативных взглядов. Вся его энергия была направлена на укрепление авторитета государства и признание его во всем Джучьевом улусе. С
Смотрите в программе «Алтын-Девир» в новом цикле «История династии Гираев» в эту субботу, 2 ноября в 17:35 по крымскому и в 16:35 по киевскому времени на телеканале АТР. Мухаммед Гирай I. Собиратель земель. Часть 1. За недолгие по масштабам исторического времени 4 года, с начала перестройки в апреле 1985 года до марта 1989, когда состоялись выборы в представительский орган страны, съезд народных депутатов был пройден немалый путь. Однако власти напрочь забывали о демократизации и гласности, когда речь шла о крымско-татарской проблеме. Законные требования крымских татар о возвращении на историческую родину и восстановлении национальной государственности воспринимались властями враждебно, как нечто навязанное экстремистами, автономистами, главарями крымских татар. Борьба продолжалась. Крымские татары. Год 1989. Часть 1. В осеннем цикле программы «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой. Смотрите в воскресенье, 3 ноября в 18:30 на телеканале АТР. Більше 1000 виступів та безліч крутих музичних проєктів. Про все це поговоримо в програмі Джангло Студіо з мультиінструменталістом та засновником гурту «Йогурт» Кирилом Бородіним. Дивіться програму Джангло Студіо за київським часом о 18:30, за кримським о 19:30 на телеканалі АТР. Кырым-татарым, бу буюк бір ғұрурымдыр. Кырым-татарым, қатырам эждадымдан мирас олған ғайрет. Кырым-татарым, ақ жесүр қалқым, көргенсін сен неже беля ве фелакет. Көрдің ижрет, ақаретлер, амма йықылмай. Баш эгмей, әршіге қаршы тұрдың. Намусына ифтиралар төктілер. Ләкин теміз ве пактыр. Кырым-татар адым. Кырым-татарым. Юрегім күнештір. Бұл дортсе біле, севен қалқымызны. Қорқу білмес, сав көңіллі, жесаретлісіз. Мен теменна етем оғымызде. Сорар есе менден бірі. Сен кімсің? Söyle халқым тәртіп низам ве адетні. Айтырым. Бұ бұйық бір ғұрурымдыр. Шүкір. Кырым-татардыр миллетім. Продолжаем информационное утро на АТР, и гость этого часа – активист Эрфан Кудусов. Доброе утро. Добрый ранок.
Начнем с такой вот новости. Президент республики Милош Земан признал Крым российским и пригласил на торжественный прием в честь 101-й годовщины основания Чехословакии представителей крымско-татарских коллаборантов из организации Керем-Берлиги. В числе приглашенных псевдопредставителей крымско-татарского народа была и невестка предателя Украины, бывшего председателя Генической райгосадминистрации и по совместительству главы этой организации Керем-Берлиги Титумира Ниметулаева. Тамила, так зовут невестку, которая участвовала в торжественном приеме. Но наш МИД уже отреагировал на это заявление, сказал, что это было недопустимо. Ну, давайте послушаем. Розглядаємо подібні дії як чергову провокацію, метою якої є легітимізація незаконних дій Росії, спрямованих на спробу анексії суверенної території України, а також намагання зашкодити розвитку українсько-чеських відносин. Загравання з окупантами виглядають особливо цинічними в той час, коли в окупованому Криму продовжує залишатися забороненим справжній представницький орган кримських татар – Меджліс кримсько-татарського народу, а сотні кримських татарів піддаються з боку окупаційної влади переслідуванням, репресіям, арештам, катуванням та фізичному знищенню. И с нами на связи член Меджлиса Искандер Бариев. Доброе утро, Искандер. Доброе утро. Как такое может быть в европейской стране, когда президент приглашает коллаборантов? Что вы думаете по этому поводу? В данном случае ни в коей мере нельзя обвинять весь чешский народ, потому что позиция Земана, она была и ранее. Понятно, что то, что он делает, это не значит, что это позиция всех чехов, и, соответственно, мы знаем соответствующую реакцию и МИДа Чехии, и, скажем, самих чехов. Но я бы сказал, что это, такие вот негативные звоночки. Потому что, с одной стороны, совсем недавно мы видим, когда в делегации Российской Федерации находятся Бальбек и Поклонская, и они приезжают в Турцию. А с другой стороны, мы видим, что делает Земан. И здесь, конечно же, должна быть адекватная реакция украинского государства. И с другой стороны, это говорит о том, что нам нужно активно и системно работать во многих странах. И работать не только на уровне дипломатов, а работать на уровне гражданского общества, на уровне людей. И поэтому вот то направление, то движение, как международное движение Liberate Crimea, это как раз таки и нам нужно делать все, чтобы подобному движению, данному движению помогало государство Украины системно работать в этом направлении. Также и максимально мы должны мобилизировать наши диаспоры, как украинскую, так и крымско-татарскую, чтобы люди, которые в будущем выбирают политиков в своих странах, они понимали, что нельзя выбирать подобных пророссийских политиков, которые потом совершают действия, нарушающие международное право. И поэтому мы должны делать выводы из этого. Мы не должны просто возмущаться, мы должны выстраивать свою стратегию. И это еще раз говорит о том, что у украинского государства должна быть стратегия, с одной стороны, а с другой стороны, украинское общество должно быть более активным в этих процессах. Хотя в самом украинском обществе подобных Земанов, к сожалению, не так уж и мало. Спасибо вам большое, Искандер Бариев, член Меджлиса, о ситуации со встречей на официальном уровне. Президент Чехии встречал коллаборантов. Как такое может быть? Как-то я уже однажды комментировал двух представительниц потенциальных на Евровидении, да, и там такая фраза, наверное, прозвучала, которую придется, наверное, много еще повторять, русские бляди, извините, да. Но в этой сфере и Земан, и те, кого он пригласил, в одном ряду стоят, понимаете, и я их не делю на чехов или крымских татар или кого-то других людей, пускай не обижается чешский народ, но это высшее должностное лицо Чехии. Я считаю, что не имеет права представлять чешский народ. И, кстати говоря, и министр иностранных дел Чехии, как я слышал, заявил о том, что это не позиция МИДа, это не позиция государства, а позиция всего-навсего президента Чехии.
Что комментировать? К сожалению, Украина находится на острие борьбы с российской агрессией, а российская агрессия гибридная. Это подкуп европейских должностных лиц первых различными методами. Это общая ситуация вообще в мире, когда у нас есть такие, как Трамп. Я говорю, у нас это в мире, значит, не в Украине, а такие, как Макрон, политический Микрон, понимаете? И, конечно, на этом фоне появление коллаборантов, предателей, этих русских «Б» и в Анкаре, и в Чехии, ну, это процессы одного, скажем так, порядка. Но ведь это, если посмотреть даже с другой стороны, не то, что там в Европе как-то на это закрывают глаза, и, может быть, какие-то там представители пытаются заигрывать с Путиным, а ведь это еще попытка представить этих людей как представителей крымско-татарского народа. Вот насколько Я не считаю, что это представители крымско-татарского народа, ведь их никто не избирал. Это не члены Курултая. Это люди, которых не уполномачивал наш официальный орган Меджлис на какие-то действия, да, и они отрицают полностью Меджлис. Мало того, Меджлис запрещен в оккупированном Крыму, и пока эти люди выступают от чьего-то имени, мы не считаем, что это представители народа. Это представители оккупационных войск, это представители ФСБ, но ни в коем случае не представители крымско-татарского народа. А как вы оцениваете реакцию протеста наших властей на такие события? Ну, я даже сейчас пытаюсь вспомнить, когда там несколько лет тому назад была информация, что какой-то там певец, артист, который выступал в оккупированном Крыму, пытается ехать на материк в Украину выступать. Шум стоял и гвалт в прессе такой, что просто об этом знали все. А сейчас приезжает Бальбек Спахлонский к президенту Турции. Да, там через несколько дней пошла реакция МИДа, там уже когда стали звонить журналисты, спрашивать, ну вы же хоть как-то прокомментируйте, прокомментировали. Сейчас заявление устное пока, может быть еще сегодня появится какое-то другое заявление нашего посольства. А в Бельгии открылось представительство ДНР в одном из местных террористических городов. Об этом и никто практически не слышал. Были несколько сюжетов на украинских каналах, в том числе. Вообще никакой реакции. Там нет никого с плакатами, никаких протестов, никто не требует закрыть. Что происходит? Ну, происходит, видимо, общее падение уровня и деятельности МИДа прежде всего. Ведь на все эти международные вызовы, да, это вызовы фактически Украины, такие плевки, в первую очередь должен отвечать МИД. Что делает МИД, я не знаю, но по примеру некоторых дипломатов, мы уже, и в том числе и бывших, мы, к сожалению, видим, что уровень деятельности нашего внешнеполитического ведомства очень упал. Очень упал. И какого-то явного такого серьезного ответа мы не видим, системного. Вот Искандер Бариев говорил о системном ответе, о системности в подходе. Пока мы видим, что корабль «Украина», и в том числе внешнеполитический курс его, остановился. И мы только огребаем то из Анкары, то из Чехии, то из Европы какие-то такие вещи. И это к добру не приведет. Мой прогноз, что через какой-то период, через небольшой довольно-таки, ведь ситуация стремительно в Украине развивается, мы получим то, что пытается сделать Путин на стране. Мы можем получить гражданскую войну, фактически. Вот это к чему может привести. И виной здесь в том числе и внешнеполитический фактор, и внутренние наши вот эти междоусобицы. Ну, это вина и общества в том числе, и вина тех, кто допустил вот сегодняшнюю ситуацию. Я не хочу всех сейчас сегодня называть, но каждый оглядывается на другого, знаете, в стране. Искандер Бариев говорил и о стратегии, которой нет, как нам сказала Ирина Верещук. Ну, правда, тут с ней поспорили, да, было интервью бывшего заместителя министра по оккупированным территориям Куркчи, забыл имя. Юсуф Куркчи.
Он сказал, что такая стратегия на самом деле была разработана еще в 2015 году, она там где-то есть в СНБО, каких-то, ну, она секретная, чтобы мы как бы свои карты перед врагом не раскрывали. Но вот знает ли об этой стратегии наш президент Владимир Зеленский, потому что вот он, когда выступал на форуме, он не говорил про стратегию, он говорил о том, что невозможно быстро и легко вернуть оккупированный Крым военным путем. И выступая вот на первом международном инвестиционном форуме в прифронтовом Мариуполе, глава государства признал, что сегодня крупные украинские СМИ практически не вспоминают об аннексированном Россией украинском полуострове. Давайте послушаем его. Сьогодні Крим взагалі, і це є правда, взагалі відсутній у великих мас-медіа. Він зник з інформаційної повістки ЗМІ. Згадки про людей на підконтрольному Донбасі так чи інакше пов'язані тільки з війною, що ставить на них негативне клеймо. А наших громадян з Луганську та Донецьку, незалежно від їх ставлення до так званих ЛНР, ДНР, без виключення, всіх називають сепарами. А в офіційній риториці вже стало нормою казати мешканці. Мешканці тимчасово окупованих територій. І все менше згадуючи жителів Криму та Донбасу, ми говоримо громадяни України. Все меньше и меньше. Ну, вот такая вот история. И еще одна история есть, связанная с постоянными разговорами об обмене, о возврате наших пленных и передаче российской стороне преступников, которые находятся у нас. Так не публично, но такая работа идет, заявляют в нашем МИДе. Днем ранее масштабный обмен анонсировал и спецпредставитель ОБСЕ Мартин Сайдик. Председатель Меджлиса Рифат Чубаров считает, что обмен может произойти уже в начале ноября. И вот эту тему возможного обмена мы обсудим с пресс-атташе посольства Грузии в Украине в 2005-2010 году. С нами на связи Батчо Харчилава. Доброе утро. Доброе утро. Вот эта история с обменом, как она выглядит со стороны, вот как вам кажется, что это? Это шаги доброй воли или это такая политическая игра, шантаж? Вот, что это? Нет, это просто часть процесса. Я бы не назвал это политической игрой или шантажом. Это просто часть процесса, который даже Российская Федерация делает для того, чтобы мы как бы делали определенные шаги. А в переговорном процессе, насколько эти шаги для нас выгодны, это большой вопрос, потому что мы будем смотреть, как будет по факту, потому что, по крайней мере, у президента в его выступлениях есть огромная уверенность, что это тот путь, который приведет к миру и к разрядке ситуации на Донбассе. Ну, одной уверенности, наверное, мало. Должны быть еще какие-то обстоятельства и факты. Как вы считаете, вот есть такие предпосылки, что эти шаги приведут к деоккупации? Ну, смотрите, есть мои ощущения, которые основаны там на многих годах наблюдения за такими переговорами. Я не верю в то, что диалог с Российской Федерацией, мирный диалог, да, вот такой. Ну, Россия не ведет равноправный диалог на равноправном уровне там, со странами, в которых устраивала нестабильность. Я в это мало верю. Но так как президент берет на себя ответственность, в данном случае приходится за этим наблюдать, посмотреть, возможно, вот впервые мы увидим какой-то прорыв. Хотя я в этом очень сомневаюсь. Так, а какой? Вот мы как бы слышим о разных инициативах, но мы и слышим лишь конечный результат – это деоккупация. Но какие-то пути, которые к этому приведут, нам как бы неизвестны. Да, нет, такие не могут быть известны, потому что большинство вещей, к сожалению, в переговорном процессе происходят подковерно. Понятно, что есть большая надежда на встречу в нормандском формате, на выработку дорожной карты дальше, путем имплементации формулы Штайнмайера. Но еще раз говорю, лично я там отношусь к этому скептически. Так это Владимир Александрович в это явно верит, да, искренне верит. А почему вы скептически? Какие факты говорят, что это маловероятно, на ваш взгляд?
Ну, например, не прописаны механизмы, как берется территория под контроль. Мы этого не знаем, об этом нету речи. Не прописаны механизмы. В общих чертах говорится, что выборы будут проводиться на основании украинских законов, как это будет проводиться и так далее. Ну, на любые хитрые планы имеют свойство идти не так, как предсказуемо. Тем более, давайте там проанализируем сам подход Российской Федерации. Российской Федерации нужен конфликт как таковой на нашей территории для того, чтобы эффективно контролировать любые власти. Вы же понимаете, что если будет сорван этот процесс миротворческий, и там будет какое-нибудь напряжение ситуации в зоне конфликта, то это создаст тяжелую внутриполитическую ситуацию для президента, да? И в России это четко понимают. И поэтому там уже пошли разговоры о том, что будут выставляться какие-то условия, связанные с транспортировкой газа. А вчера там неожиданно на Nord Stream 2 согласилась Дания, да, и так далее. Это все детали большой игры. В этой большой игре, к сожалению, у россиян безумно огромный опыт вести эти долгие затяжные игры, изнуряющие своей пиар-составляющей. Сможем или нет мы эффективно этому противостоять? Потому что все маленькие страны, которые пытались противостоять, будь это Грузия, Молдова и так далее, они все были очень сильно истощены в результате этого противостояния. Может ли этому противостоять большая и сильная Украина с молодым президентом? Ну, будем наблюдать, потому что, по крайней мере, еще раз говорю, у меня скепсис о том, что с Россией можно договориться. Я хотел бы верить в то, что у украинской стороны есть определенный план Б, план С, если вдруг что-то будет идти не так. Спасибо большое, Бача Харчилава, пресс-атташе посольства Грузии в Украине в 2005-2010 годах. Есть, как вы считаете, у нас план А, план Б и та же самая стратегия, которая вроде бы есть? Знаете, я с большим, как я сказал, Бача, тоже присоединяюсь к его скепсису, да. Боюсь, что даже плана А нет. К сожалению, да, потому что я не вижу какие-то элементы или очертания какого-то плана. Я вижу только хаотические движения, попытки получить сегодня пиар-преимущество в результате обмена, в результате каких-то мелких движений. И за этим всем, за этими движениями первых лиц и так далее, внешнеполитического ведомства и государства, я вижу только попытки заработать какие-то баллы, но не вижу очертаний плана. И кстати, то, что Бача говорил, да, не виден алгоритм действий, которые могли бы привести к чему-то позитивному для Украины. А со стороны агрессора, со стороны Российской Федерации, этот план очевидно и четко проглядывается. То есть навязать свою игру Украине, раздвинуть войска, но при этом понятно, что эту территорию, серую зону, захватят тут же оккупационные войска Российской Федерации. Это мне очень четко понятно. Обмен заложников – это опять же ход такой, который Украина сегодня тактически выиграет, да, скажем, получит своих граждан. Да, я за то, чтобы граждане Украины были освобождены, но мы же видим, что уже начались новые аресты на оккупированной территории, в том числе в Крыму, Приходько арестован. То есть ничего не мешает России арестовывать новых и новых заложников. И поэтому план у русских есть. А у нас, я считаю, что плана нет, к сожалению. И я в этом абсолютно уверен. Если вспоминать пленных, в том числе наших моряков, которых нам вернули, и эту российскую агрессию в Черном море осуждают все страны НАТО. Об этом накануне во время своего визита в Одессу заявил генеральный секретарь Североатлантического альянса Энс Столтенберг. По его словам, после захвата российскими пограничниками украинских военных моряков в ноябре прошлого года в НАТО решили помочь Украине кораблями и проведением совместных учений. Что о перспективах членства Украины в НАТО думает вице-премьер по вопросам евроатлантической интеграции Дмитрий Кулеба? Давайте послушаем. Ми встановили для себе амбітну ціль за 5 років досягнути відповідності принципам та критеріям членства в НАТО. Україна зробила свій вибір – бути членом НАТО. Альянс теж зробив свій вибір, коли у рішенні Бухарестського саміту 2008 року визначив,
що Україна стане членом НАТО. Ми виходимо з того, що це рішення буде виконане і що Україна та НАТО разом пройдуть цей шлях. А вот о том, насколько реальны такие амбициозные планы Украины стать членом НАТО, мы поговорим с народным депутатом 4 созывов, политологом Тарасом Черноволом. Он с нами на связи. Доброе утро. Доброго ранку, вітаю вас. Есть план ПДЧ, да, он так называется, план действий до поступления в НАТО, который был утвержден, работа над которым идет у нас давно. Сейчас говорят, что не нужно ничего там обновлять, он у нас как бы есть. Значит ли это, что мы вот идем теми же темпами, что и раньше, на інтеграцію з Сєвєроатлантичним альянсом? Ні, навпаки, все абсолютно інакше. Ну, перше, у нас немає плану ПДЧ. У нас попередні 5 років Порошенкові вдалося добитися, оскільки були серйозні перешкоди в отриманні плану ПДЧ, бо ПДЧ – це, по суті, формалізоване кандидатство на майбутнє членство. Це вже дорога з одним рухом, одним напрямком руху, вже розвороту на ній бути не може. Так от, Порошенкові вдалося добитися, що ми виконували ПДЧ, формально його не маючи. В нас розроблялися річні програми, які, по суті, були такими міні-ПДЧ. Але вони не були затверджені, тобто НАТО не брало на себе зобов'язань, що якщо ми все виконуємо, буде щось наступне. Ми подавали безуспішно ПДЧ в 2008 році, але тоді в Україні була дивна ситуація. З одного боку тоді партія регіонів зірвала цей процес, з другого боку були помилки Ющенка, з третього боку був саботаж з боку Юлії Володимирівни Тимошенко. І тоді нам відмовили і сказали тільки фразу, що двері НАТО для України відкриті, от коли у вас буде інша ситуація всередині в країні, коли ви всі з цим погодитеся. Вперше, от зараз, в цьому році, ми маємо абсолютну більшість громадян за соцопитуваннями, які підтримують членство України в НАТО. Можливість подання заявки на ПДЧ зараз просто колосальна. Але помінялася внутрішня ситуація кардинально. Насправді, нова влада відмовилася від подання заявки на ПДЧ, а це фактично відмова від майбутнього членства. Нам його заміняють тезою, що ми будемо інтегруватися далі з НАТО. Ну, я хочу нагадати, що інтегрування з НАТО – це просто перехід на вищі, більш сучасні стандарти військової і військово-політичної діяльності всередині в країні. І щоб ми розуміли, що це не має жодного відношення до майбутнього членства, я нагадаю, що, мабуть, чи не найбільший прогрес за весь період щодо виконання саме стандартів дали обидва кабінети міністрів, очолювані Віктором Януковичем. От така історія, щоб ми просто розуміли, що до політичних питань технічні не мають абсолютно жодного відношення. Ми просто робимо речі, які нам потрібні для реформи армії, а стандарти НАТО, вони настільки універсальні, вони настільки вигідні і для будь-якої країни, що їх використовують як певний шаблон для себе будь-яка держава, яка хоче мати модерну сучасну армію. Ми ж на сьогоднішній день, отак як ваш Росій сказав попередньо про Донбас, на жаль, питання НАТО зараз відмовилися навіть від плану А. План А був. Ми по ньому йшли. Це річні програми виконання, плюс, оскільки нам не давали ще 2 роки назад ПДЧ, вибили для себе план аспірації. Аспірант – це є формалізована перспектива реального членства в НАТО, без попереднього ще отримання ПДЧ. На сьогоднішній день цей план виконаний і, на жаль, уряд відмовився подавати заявку на ПДЧ. Це пряма відмова, вона прозвучала. Розповіді про те, що діє заявка 2008 року, вони не актуальні, тоді вона була відхилена, її відмовили. Більше того, після того був президент Віктор Янукович, який офіційно оголосив, внісши зміни до закону про основні засади зовнішньої і внутрішньої політики, що Україна більше не йде в НАТО. Пригадуєте, тези про НАТО були вилучені. І після того та заявка не може бути чинною. І коли сьогодні міністр закордонних справ, міністр оборони і віце-прем'єр профільний заявляють, що ми йдемо за якоюсь колишньою заявкою, якої в природі не існує, ну це знаєте, це є дуже велика брехня. Ми, на превеликий жаль, котимося трошки в інший бік. Ми не стали ще котитися напряму до Росії, але ми котимося від НАТО. І приїзд Столтенберга і всієї Північно-Атлантичної ради, вони хоча були заплановані дуже давно, ще за часів президента Порошенка, але вони сьогодні відбуваються трошки в іншій атмосфері. Столтенберг в своїх виступах коригує деякі речі, про які заявляє Зеленський. Ну, наприклад, що відведення військ – це добре, але тільки у випадку, якщо це буде
пов'язано з дуже прямою відповідальністю за безпекові умови і за виконання цих речей російською стороною, відповідальністю за те, що було натворено. Про що не відважиться сказати наш президент, сказав генсек НАТО. І це приїзд для того, щоб скоординувати в умовах, коли Україна формально перестала робити заявки про те, що вона готова йти в НАТО взагалі як структура, якимось чином скоригувати діяльність співпраці з Україною, а співпраця з Україною дуже високий рівень носить, це кілька рівнів партнерства, скоригувати її, щоб, якимось чином, щоб вона не розвалилася, тому що насправді вона була досить хаотична до сьогоднішнього дня, але вона була зв'язана з тим, що ми старалися хаотично покрити всі напрямки співпраці. Давайте розуміємо, Україна йшла до НАТО, і відповідно нам треба було закрити все. На сьогоднішній день виявляється, що нам закривати все не треба. І от НАТО вже переглядає кілька десятків програм, які були, зводить їх до 5 програм підтримки, допомоги Україні, українській армії. Інші речі. Тобто це насправді з одного боку інвентаризація, але інвентаризація і оптимізація на фоні фактичної відмови української влади від євроатлантичної інтеграції. І це, на мій погляд, це жахливо, особливо на фоні оцих дивних поступок, які ми робимо в напрямку Росії. Так что стоит ожидать от визита генерального секретаря НАТО? Я можу єдине сподіватися, що для нашого нинішнього президента Зеленського, який абсолютно не орієнтується в якихось справах, якими він має займатися, для якого зустріч з будь-якою знаковою постаттю, будь це там Макрон, будь це Путін, телефонна розмова, ще хтось, кардинально може в одну мить міняти його світогляд. Я дуже надіюся, що спілкування з генсеком НАТО, можливо, на якийсь момент змінить світогляд Зеленського, можливо, він в ті моменти, доки відбудеться якийсь черговий вплив на нього або Путіна, або людей, які сьогодні вже відслідковують проросійський напрямок політики. В превеликий жаль, я сьогодні до них можу віднести 2 людей, які координують зовнішньополітичну діяльність. Це є радник зовнішньополітичних питань Єрмак, і на превеликий жаль, це вже міністр закордонних справ Вадим Пристайко. От доки вони на нього вплинуть, можливо, він зможе щось трошки скоригувати. Тобто тут йде мова тільки про психологічний певний вплив. Насправді, візит в умовах, коли країна, по суті, відмовилася від євроатлантичної інтеграції, відмовилася подавати заявку. Це вже чітко сказано. Україна не буде подавати заявку на ПДЧ. А без ПДЧ з 93-го року жодна країна членом НАТО не стала. За таких умов Столтенберг може тільки оптимізувати існуючу сьогодні співпрацю з Україною і допомогу Україні, і спробувати якимось чином ще щось пояснити Зеленському. Наприклад, що НАТО – це не агресивний блок, а це великий військово-політична велика організація, ще там якісь речі, яких, я боюся, Володимир Зеленський до сьогоднішнього дня цих речей не знає, судячи з його дій, які він сьогодні проводить. Спасибо вам большое. Тарас Черновол, политолог, о нашем сотрудничестве с НАТО и перспективах этого сотрудничества. Такая какая-то картина вырисовывается почему-то постоянно у нас нерадужная. Да, вот и все эксперты говорят про какой-то пророссийский курс, который все больше и больше проследуется у нашего власти. Я бы не назвал его пророссийским, я бы, вот если мы говорили сейчас о НАТО, да, слушали Черновола, на самом деле это отказ прозападного. Но является ли он пророссийским? Мы сразу так четко, да, если не прозападный, то пророссийский. Просто мы сейчас болтаемся, как тот кусок Г в проруби, понимаете? И куда нас понесет, к сожалению, зависит не от государственного механизма, от каких-то институтов, от каких-то принципиальных вещей, а зависит просто-напросто от того, насколько в голове у человека, одного человека в стране, что-то поменяется. Вот это очень опасно. Ведь всегда, когда есть баланс института власти, допустим, взять те же США в качестве примера, когда явно неадекватный президент, он сдерживается позиции Госдепа, сдерживается позиции института власти. Вот таких институтов в Украине не создано. Они пока не существуют. И вот то, что сказал Черновол, я доскажу, да, вот буквально то, что вот он встретится сегодня, Зеленский, там, со Столтенбергом, и может быть что-то тот изменит. Представляете, от чего зависит сегодня Украина? От того, что насколько один человек, физическое обычное лицо со своими там достоинствами и недостатками, зависит от мнения другого человека. Вот это предположение Тараса Черновола, как оно? Да, его предположение, но в нем я все-таки зерно истины вижу. Значит, нет целостной картины даже у лидера государства, целостной картины, как должно двигаться государство. Нет системы,
нет программы, нет ничего. Есть только 7-минутные какие-то движения, к сожалению. Вот это то, что вижу я, как обычный человек, обычный гражданин. Но это же видят и все другие, в общем-то, что король голый. Ну, в этой ситуации, если у нас нет механизмов, сдерживающих и соблюдающих баланс, политический баланс, у нас срабатывала улица. Ну, или гражданское общество. Майдан, давайте прямо называть, срабатывал всегда Майдан. Единственный предохранитель был от всего этого только Майдан. И дай бог, чтобы не произошло чего-то непоправимого. Но я думаю, что в ближайшей перспективе полугодовой, может быть, чуть больше, чуть меньше, там плюс-минус несколько месяцев, я думаю, что нас ожидают великие потрясения, к сожалению. Российские судьи намеренно затягивают рассмотрение сфабрикованного против 6 ялтинцев дела о так называемом терроризме в Северокавказском окружном военном суде. Должны были огласить приговоры Мирусину Куку, Вадиму Сируку, Муслиму Алиеву, Арсену Джипарову, Рифату Алимову, Инверу Бекирову уже к концу этой недели. Но в минувший понедельник судья неожиданно перенес заседание на 8 ноября. И почему россияне медлят с решением, узнаем у адвоката Сергея Локтева. Он с нами на прямой связи. Доброе утро. Доброе утро. Действительно ли мы можем говорить, что затягивается приговор? И если так, то почему? Действительно, приговор затягивается. При этом никто из участников процесса, кроме, видимо, самих судей и гособвинителей, не понимает, с чем связана причина данной задержки. В последнее судебное заседание у нас взял реплики прокурор. Буквально в течение 10 минут рассказывал нам про мусульманские понятия, читал нам хадисы, еще что-то. В общем, это достаточно, конечно, так непонятно смотрелось, мягко говоря. Там юридического, в общем-то, мало чего было. И после чего у нас еще оставалось 2 часа работы. В принципе, могли спокойно отработать. Все подсудимые уже как 2 недели готовы выступить с последним словом. Они подготовились. Однако же суд сказал, что нет, вы еще готовьтесь. И неожиданно отложили на 8 ноября. То есть отложили последнее слово и, соответственно, видимо, уже 8 ноября или позже, уже мы даже не понимаем, будут выходить у нас судьи на приговор. А у вас есть подозрения, с чем это связано? Предположения какие-то? Ну, мы как бы с коллегами общаемся, естественно, непонятная ситуация. То есть если изначально в конце августа, в начале сентября суд нас торопил, указывал, что дело уже долго в суде, если есть ходатайства, вы их, пожалуйста, быстрее заявляйте, быстрее предъявляйте доказательства. Потому что на самом деле у нас уже дело в суде 2 года рассматривается. То теперь кардинально другая ситуация, и мы не совсем понимаем, с чем она связана. Я вас понял. Спасибо. Спасибо, Сергей Локтев, адвокат. У нас всегда сразу возникают какие-то версии теории, что вот что стоит, оккупанту проштампованное решение объявить в терроризме и объявить террористом. А тут вдруг такая задержка. Да, сегодня пробивают. И сразу же тут возникают разговоры о возможном обмене. Стоит ли нам ждать, как вы считаете, и будет ли это, скажем так, еще очередным шагом на пути к деоккупации? Не будет. Я считаю, что не будет. Это политическое давление со стороны России, политическая игра. Вот сейчас адвокат нам, Сергей Локтев, говорит о том, что вот нас торопили, да? Вот обратите внимание на этот момент, что кто их торопит, да? Их торопит оккупационный суд, незаконно действующий орган в захваченном Крыму. Торопит для чего? Когда людей торопят, особенно в процессе, в юридическом процессе, в данном случае криминальная процедура, торопят для чего? Для того, чтобы люди, совершающие процедурные действия процессуальные, делали ошибки. То есть быстро, не обосновали до конца какую-то свою позицию в процессе адвокаты. А когда переходит, скажем так, как в футболе, мяч на другую сторону, на сторону оккупационного суда или обвинительного, стороны обвинения, тогда начинаются тормоза. Для чего? Для того, чтобы было время, для того, чтобы были возможности
поле возможностей открывается, возможно, какие-то манипуляции, подготовка. То есть вот что происходит. То есть сокращать время для принятия решений нашей стороне и расширять это время для себя. Вот и все. Это игра в пушки-мышки. Эта игра очень простая и очень понятная для обычного адвоката, да, ну, как бы даже не в криминальном, не в политизированном таком процессе. Он не политизированном, а политическом фактически процессе, когда берут заложников. Ведь эти люди, они не обвиняемые, то есть не преступники. Это люди, обычные заложники обычного террористического образования под названием Российская Федерация. И здесь действует логика не процесса юридического, не процесса уголовного. Здесь действует логика захвата. То есть это надо сравнить с обычными захватами. Там в самолете захватили людей, либо там в здании, и ведут переговоры со стороной, которая пытается освободить. Вот эта логика работает, когда нужно себе время дать, а другой стороне время не давать. Все. Каким-то образом к деоккупации это не имеет никакого отношения. Даже если произойдет обмен, как я уже говорил, будут захвачены тут же следующая порция заложников. А поле для деятельности у них это 2-миллионный Крым и там более чем 2-миллионный Донбасс, ну плюс больше 1,5-2 миллионов граждан Украины работает в России, не понимая, что они фактически работают на террористическое государство и могут стать в одну секунду заложниками. В Кабинете министров предложили изменить выпускникам школ из временно оккупированных территорий процедуру поступления в вузы и предлагают пересмотреть работу образовательных центров Крым, Украина и Донбасс, Украина, которые предоставляли возможность поступать по упрощенной системе, но только в определенные вузы. Давайте послушаем, что по этому поводу думает министр образования Анна Новосад. 5 років ми надаємо цим вступникам з непідконтрольних територій і з Донбасу, і Криму доступ лише до обмеженого переліку закладів вищої освіти. Ті, хто вступають з Криму, мають доступ на такому поясі південному, так, до закладів вищої освіти в Миколаєві, Херсоні, інших південних областях. А ті, хто вступають з окупованого Донбасу, вступають за цією спрощеною процедурою лише до переміщених університетів. І ми маємо переосмислити доступ для цих абітурієнтів. С нами на связи руководитель общественной организации «Альменда» Валентина Потапова. «Альменда» как раз занимается тем, что помогает крымским абитуриентам поступать в украинские вузы и мониторит, скажем так, образовательный процесс. Доброе утро, Валентина. Доброе утро. Как вы оцениваете инициативу министра образования пересмотреть уже сложившуюся систему поступления крымчан и жителей Донбасса на материковые вузы? Мы рассматриваем эту инициативу достаточно позитивно, потому что мы об этом говорили последние 2 года, о том, что система, которая была создана, упрощенная система, она имела элементы дискриминации. Потому что мы знаем, что любой поступающий украинский абитуриент имеет право подавать заявление в несколько вузов. Упрощенная же система позволяет студентам поступать и выбирать только один вуз. Но, наверное, это уже вопрос пересмотра в целом системы. Он требует более детального рассмотрения, и, наверное, это будет создана какая-то рабочая группа, которая этот вопрос решит для того, чтобы, в общем-то, этот принцип равенства сохранить. Но то, о чем говорила Анна Новосад, речь идет о том, что у нас существовало 18 центров Донбасс, Украина, и 35 центров Крым, Украина. Учитывая, что и те, и другие дети находятся на оккупированной территории, было бы логично, чтобы мы их не сегрегировали по региональному признаку, там, по Донбассу или по Крыму, а хотя бы как промежуточный первый шаг могли бы объединить эти центры и дать возможность детям с Донбасса поступать и в те центры, в которые поступали крымчане. И в свою очередь, вполне возможно, что крымчане тоже хотят поступать в Мариуполь, либо в те другие, или в Винницу, где находится Донецкий национальный университет. Хотя бы как первый шаг для того, чтобы, в общем-то, принцип равенства был соблюден, хотя бы в группе, которая у нас сегодня особая, это дети, проживающие на оккупированной территории. А в дальнейшем
Я очень сильно надеюсь, что министерство все-таки пойдет на пересмотр той системы, которая, на наш взгляд, спустя 5 лет уже не выполняет свою функцию. Спасибо вам большое. Спасибо. Валентина Потапова, руководитель общественной организации «Альменда», была с нами на связи. И наше время в эфире, к сожалению, уже подошло к концу. Спасибо, что были у нас в гостях. Ирфан Кудусов, активиста. Далее в нашем эфире информационный выпуск «Заман» на крымско-татарском с Гульсум Халиловой. Я же вернусь в эту студию уже через 20 минут. Оставайтесь с нами. Спасибо. В 1515 году в Крымском ханстве трон наследует Мухаммед Гирай I. Почему его называют правителем нового времени? Как ему удалось объединить под своей властью неспокойную Ногайскую орду и симпатии народа? Он не придерживался консервативных взглядов. Вся его энергия была направлена на укрепление авторитета государства и признание его во всем джучьевом улусе. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гираев» в эту субботу, 2 ноября в 17:35 по крымскому и в 16:35 по киевскому времени на телеканале АТР. Мухаммед Гирай I. Собиратель земель. Часть 1. За недолгие по масштабам исторического времени 4 года, с начала перестройки в апреле 1985 года до марта 1989, когда состоялись выборы в представительский орган страны, съезд народных депутатов был пройден немалый путь. Однако власти напрочь забывали о демократизации и гласности, когда речь шла о крымско-татарской проблеме. Законные требования крымских татар о возвращении на историческую родину и восстановлении национальной государственности воспринимались властями враждебно, как нечто навязанное экстремистами, автономистами, главарями крымских татар. Борьба продолжалась. Крымские татары. Год 1989. Часть 1. В осеннем цикле программы «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой. Смотрите в воскресенье, 3 ноября в 18:30 на телеканале АТР. Більше 1000 виступів та безліч крутих музичних проєктів. Про все це поговоримо в програмі Jungle Studio з мультиінструменталістом та засновником гурту «Йогурт» Кирилом Бородіним. Дивіться програму Jungle Studio за київським часом о 18:30, за кримським о 19:30 на телеканалі АТР. Enfes, Kırım Tatar kahvesi.
Селям алейкум. Атер телеканалының яйнында заман бүгін октябрьнің 31-і студияда сізлер үшін мен Гульсум Халилова чалшам. Чехия президенті Милош Земан ресми тедбірге Кремль незареті алтылында олған Қырым татарларына давет етті. Бұақта чех матбуаты Деник Н. білдіре. Тедбір Прагада олып кечті. О Чехословакияның тешкел етілуінден 101 ел толғанына бағышланған еді. Давет етілгенлер сырасында Қырым бірлігі тешкелятының темсежісі Тамила Неметулаева бар еді. Бұндан соң Facebook сәйфесінде тезден Чехия президентіне Қырым ярамадасыны Русияге айт олғанына қабыл еткені үшін тешекурлерін білдірді. Чехияда Украина елчілігі ресми тедбірлерге иханетші Қырым бірлігі тешкілят азаларына чағарғанлары үшін наразылығына білдірді. Розглядаємо подібні дії як чергову провокацію, метою якої є легітимізація незаконних дій Росії, спрямованих на спробу анексії суверенної території України, а також намагання зашкодити розвитку українсько-чеських відносин. Загравання з окупантами виглядають особливо цинічними в той час, коли в окупованому Криму продовжує залишатися забороненим справжній представницький орган кримських татар – Меджліс кримсько-татарського народу, а сотні кримських татарів піддаються з боку окупаційної влади переслідуванням, репресіям, арештам, катуванням та фізичному знищенню. Қырым мемурларынан өлімжіл ДТП межғал етілген Ярамададан сөзді акимет темсілжелерінен араба елінің кенарына орылып деврілді. Одиссея Москва жеварларында юз берді. Ланд-крузер Прада араба дюмені башында ежғал етілген Қырымның сөзде сағлық сақлав назир муавины Валентин Савченко бар еді. Ове сөзде Қырым сағлық сақлав назирлігі янында стратегик инкишаф итережілігінің мудирі Илья Турченко яраланды. Дабыр елжі ежғал етілген Қырымның сөзде информацион-аналитик тибет мерkezінің мудирі Иван Сагайдак эляк олды. Савченкоға қаршы ел қайделеріне бозов маддесі бойынша дава ачтылар. Қараманны хатырламақ Днепрде Амина Акуеваның хатырасына аңдылар. Чечен Украина халқы үшін көрешкен Амина 2 ел евелсі өлдірілді. Омир Арқадашы Адам Усмаевнен берабер кеткен арабасына Киев жыварында селянин ұжум етілді. Қадын о ерде жан берді. Амина Акуеваны чечен команданы Иса Мунаев янында комдылер. Обыны өзі істеген еді. Кешенлері мезарлықта оның яқынлары топлашты. Умма Украина дини идариясы муфтисінің муавинове Днепрде ислам Мединет мерkezінің муфтисі Эдгар Девликамов дуа оқыды. Ишғал етілген Қырымда тек 6000 бала Қырым татар тілінде тасил ала. Оларның мигдары еп азлаша. Бұақта Қырымда Украина президенті темсежісі Антон Кореневич білдірді. Украин тілінде тасил алған балаларының мигдары есе 250-дір. Русия Қырым геншілеріні руслаштырмақ үшін елінден келгеніні япа. Бұндан да ғайры ишғал етілген Ярамадада тасил арбилештірілгендір. Қырымның әр районында генш армиялар бөліклері мевжуд. Балаларға арби қияфет кейдіріп селя құланмаға огретелер. Перша рекомендація – це підтримка кримсько-татарських освітньо-культурних центрів на території підконтрольній уряду України. Ми можемо створити та виростити це покоління громадян України, які будуть знати, що таке Україна, будуть знати традиції свого народу, звичаї свого народу і будуть готові повернутися додому, до себе, бо це їх дім. Це не дім тих, хто прийшов з півночі, сходу, це їх дім. І, відповідно, вони будуть повертатися туди і готувати повернення української держави. Юқары Шура ишғал етілген территорияларда медени мирасларны қорчаламақ хейле бағлы қарар қабыл етті. Миллет векиллері Мединет назирлігі янындаки музейлерінің мудирлеріні доғырдан тайын етмек имканына сайып olması үшін рей берді. Депутатларының білдіргеніне көре сөз ишғал етілген Қырым ве Донбасс вилейтлерінде ерлешкен 94 музей ақта кете. Тек Ярамадада Украинаға айт олған миллионға яқын экспонат мевжуд. Суть в том, что проголосован в первом чтении законопроект, который предусматривает создание некоторых механизмов, которые будут влиять на принятие решений по тем объектам музейного значения, находящиеся на оккупированных территориях. Мы пытались в течение года поработать с Министерством культуры и по программе ЮНЕСКО, в частности по
Бахчисарайскому заповеднику. Но нам необходимы были изменения в законодательстве. Луганск вилаятында Золотой 4 қасабасына Украинада ОБСЕ миссиясы сел басшысының муавины Марк Этерингтон зиярет етті. Она Бірлескен Құветлер операциясының команданы Владимир Кравченко ве Украина тарапының Незарет ве координация Бірлескен мерkezінің елбасшысы Александр Борщевский рефақат етті. Украинлелер ОБСЕ темсілжісіні ордулар чекілігі процессіні костырып, ерлі инфраструктура ел тамерлеві, ерлі сакинлер үшін тибби теминлев планларынан пайлашты. Bundan son миссия темсилчилери ишгалчы кувветчилер незарет эткен территорияларга кечти. Анда олар Катериневка кою сакинлеринен лаф еттилер. Бу инсанлар ордулар чекилген сон ортада калажак. Донбасста Золотые живарында арбилер чекілуінің 3-ші күні дигер бір ай ішінде сетараларда олған майынларны алып, имае иншаатларны бозмалалар. Незрет етілмеген аланда 30 койве қасаба қалам. Анда олған арбилер еріне милли полис ве милли гвардия қадимлері қызмет етежек. Арбилер четлештірілігі өткерілгеніне бақмадан душман тарафындан ұжымлер тоқтамай. Бұақта Әлев Хамызда. Золотое шерыч варында арбилер четлештірілуі уч күндевамында екінленмелі. Да бір ай ішінде есе тарлаларда олған майынларыны алып, имае иншаатларыны бозмалылар. Незарет етілмеген аланда 30 койве қасаба қалмақта. Анда олған арбилер еріне милли полиция ве милли гвардия хадимлері қызмет етежек. Анда сары режим керсетілді. Шу зонада бұлынған инсанларының янында мытлақа весеқалары олмалы. Арбилерде есе инсанларының эм весеқалары эмде шакси шейлерны тышкырмеге ақы бар. Золотой живарында олған вазиетны көстірмек үшін Украина скерлері видео чықары почти мои ағларда ерліштіре. Бұл видеода четліштірілу аланына кырыш-чықыш қапалы олғаны көруне, анда ОБСЕ-нің мониторинг миссиясы чалыша. В населеному пункті Золота 4 Катеринівка діє так званий жовтий пропускний режим, згідно якого сюди дозволений в'їзд лише місцевим людям, які прописані на цій території. Тобто жодних журналістів, жодних волонтерів, будь-кого іншого сюди не будуть пропускати. Можу сказати, що населені пункти знаходяться в певній ізоляції. Арбилер четлештірілуі өткерілгеніне бақмадан атышувлар тоқтатылмай. Күндевамында душман күчлері әкі кере атеш кес режиміні бозған. Окупанти щоразу вели мінометні обстріли. Вночі розриви декількох ворожих мін калібру 82 мм фіксували наші захисники населених пунктів Зайцеве та Кримське. Також тут противник застосовував гранатомети та стрілецьке озброєння. Захисники України адекватним вогнем у відповідь та неухильно дотримуючись мінських угод, щоразу примушували окупантів припинити обстріл. Киборг Николай Воронин душманын айны жилігі ақында яқшы біле. 5 елевелці осавдашларынен берабер Донецкого лиманыны имае етті. Украина скерлері 242 күн тұрды. Олар бойсулмағанлық тымсали вемилли қараманлар олды. Киборг бүгінгі арбилер четлештірілуі Украина менфаатлары теслим етілмесіні таздықлайды. Це ганьба і здача національних інтересів. Однозначно, і це видно. За день до того вони казали, що був обстріл на тій ділянці, потім кажуть, ні, не було. Вони брешуть про те, що забезпечують безпеку тим людям, які там лишилися. Ну і ось ми бачимо, обстріляли і знову Золоте, будьте ласкаві, там же, там де розвели. Украина арбилері четлештірілгенінден Азов полқының гонуллилері мемнун дегіл. Қайдеткенлеріне көре, арбилер четлештірілгеніне бақмадан олар о саланында қалып, керегі олса, ерлі сәкенлеріні имае етежеклер. Чүнки руслар тарафындан провокация олабы ледейлер. Ми дуже добре розуміємо, якою ціною нам дається кожен метр і давався кожен метр української землі. Як її важко захищати, як її ще важче відвоювати. Тому після інформації про розведення військ, які ми вважаємо виключно здачею українських інтересів, ми знову прийняли рішення та проявили ініціативу захищати місцеве населення та залишатись тут. Минск анлашмаларына көре, кі тараф оселя вербилеріні 1 километр месафеге четлештірілмелі. Украина анлашма мадделеріні еріне кетіргені вақыт дженкеверлер арбиталімлер башлатты. Наталья Барська, Заман, АТР.
НАТО Шымали Атлантик Шурасының Украинадаки екінші күні бүгін ярым сааттен соң Киевде Украина НАТО отырышы башлайжақ. Анда НАТО баш кетібі Янс Столтенберг болынажақ. Бұндан соң Украина президенті Владимир Зеленскийнен көріші жектір ве юқары шурада чықышта болынмасы планлаштырыла. Епісі тедбірлеріні АТР телеканалы жанлы яйында айдынлатажақ сейретіңіз. Бұл шымдылек сонки хаберамыз еді. АТР телеканалының YouTube сайфесіне абоне олыңыз. Набио абонжелерінің миғдары 100 бинден зияде олса, Роскомнадзор бізлеріні аблокаға алып оламайчақ. Ве бір қажда қаналдан бұл студияда сіздерінің менің месекдешім бүгін программа сейле қаршылай сейретіңіз бір саттен көрішкенде. Ажиба бүгінгі күнде ана тілімізде сербеслат еткен ватандашларымыздың сайысы не қадар? Олар не дәрежеде ана тілімізде яқшы лаф етелер? Әлбетте кератлық күнлерінің сабасыны бойлы жидді суаллермен башламақ зор, ама керекледір. Алиме ханым, милли мектеп о сіздің балаңыз. Оны сіз doğdunuz, сіз оны остырдыңыз. Мектепте çalışқанда оле бір имтиханлар пайда болды, милли мектеп açmaға. Böyle етіп, милли мектептің тарихы башланған еді. 1 сентябрь 93 senesi biz балаларын қабыл еттік анда. 7-де кітедік ішке, онда іштен қайтайдық. О қадар бір ағыр ішіміз еді мектепні көтермеге. Насыл бір үкімет келмеседі, кейіне біздің торынарымыз, балаларымыз милли мектепке баражақ, чүнки біз газ пралы нас бізде yol көстерді, оле yolдан күтежеміз. Асыл бұл дүнияда анамир вақыт айтайды. Балам, насыл олса да, насыл не yapsalardı, er вақыт яқшылық yapmaға тырышмақ керек дейді. Мен кетем женке, атымның башы айланды ақырет бетке. Сенің үшін яшадым, сенсіз өлсем. Білмем, насыл кірермен мен бош женетке. Мен белесем, иншалла, біз де бош женетке кірмеміз. Милли мектепні құрдық. Біздер олмасақ, кім кележек? Енді çok sıkıntılarımız yok. Енді біздің есіліміз қалды. Я біздің есілімізден біздің балаларымыздың, торынарымыз не қалacak? Егер де милли мектеп бермеселер, пек büyük хата етелер. Бұны аңламақ кереклер, бұл біздің Қырым татар миллетіміз. Бұйық онлардамыз. Алиме Семедляева бүгін біздеріні ось евіне дәвет етті. Кеттік. Dünyanın pek çok milletlerin tillerinde türkü yırlağan büllür sesli sanatçı kirmege yer yok edi. Zal, bakor zalı şişip turdu, ayak üstüne dağ gibi bakaydık. bütün dünyanı konsertlerinden aylanıp çıkan Nesrin Sipahi. senesi aprel ayında G'ardan Kurov devri başlanmasından evvel memleketini temsil edici organға saylavlar, yani halk deputatlarının kurultayı ötkerilgende 1989 senesi Mart ayına kadar tarihi devir ölçüsünde kıska 4 yıl içinde bayağı şey yapılgan edi. Ama Kırım Tatar meselesi hakkında söz yürsetilse, hakimiyet, demokratizatsiya ve aşkarlık degen anlamlarını unutgan edi. Kırım Tatarlarının tarihi vatanға qaytması ve milli devletçiliknin G'ardan tiklemesi hakkında kanuni talaplarını hakimiyet ekstremist teşkilatlarının tesirinin bağlagan edi. Kureş devam etmekte. Kırım Tatarlar 1989 senesi birinci parça. ATR telekanalında Gulnara Bekirova ile Tarih Sedası programmasını seyretiniz. Noyabr'ın 3'ünde Bazar günü Kiev vaxtına göre saat 18:30'da ve Kırım vaxtına göre saat 19:30'da kaçırmanız.
Мы продолжаем утренний информационный марафон на АТР. И гость нашей студии – политический эксперт Богдан Бондаренко. Доброе утро. Доброе утро. Минувшая среда точно войдет в историю этой Верховной Рады. Депутаты 9-го созыва впервые за 2 месяца работы устроили драку в сессионном зале. Силой померились нардеп от оппозиционной платформы «За життя» Николай Скорик и слуга народа Николай Тищенко. А вот его однопартиец Богдан Еременко оказался в центре другого, довольно пикантного скандала. Журналисты поймали его на переписке с девушкой с сайта знакомств, скажем так. Прямо во время голосования Еременко договаривался с дамой о свидании за деньги. Как нардеп объяснил свой поступок, давайте послушаем. Журналісти, які намагаються підгледіти щось, спостерегти, сфотографувати, ну, це важко назвати журналістами, навіть не намагаються взяти коментарі у тих, за ким вони підглядають, що відбувається і так далі. От проти цього ми виступаємо. І ми, звичайно, слідкуємо за тим, що відбувається зверху, розуміючи, що ці провокації будуть продовжуватись. І, власне кажучи, хоча колеги попереджали мене цього не робити, деякі виступали проти, я вирішив от свій спосіб таким чином продемонструвати протест, показати, що це не журналізм. Це знущання над фактично інформаційними потоками, знущання над людьми. Коли щось побачили, не перепитали, не з'ясували і викинули як жовтий смажений факт. Не треба говорити про те, чого немає. Когда было избрано это большинство, все журналисты начали проводить параллели и скучать по тому поводу, что вдруг наш парламент превратится в подобие российского, где все будут вот так вот одной рукой голосовать, постоянно по отмашке, будет скучно и неинтересно. Но, по-моему, жизнь налаживается, да, мы как-то вот узнаем старый наш парламент. Хорошая теза, да. Да. Что происходит? Мабуть, ви тільки що по своїм питанням відповіли, що відбувається. Дійсно, життя депутати освоюються, все гаразд. Тобто ми можемо зрозуміти, що у нас є спадковість інституцій, те, що стіни Верховної Ради пам'ятають перші 8 скликань, і 9-му передають інституційну пам'ять, як мочити фігню всяку, і при цьому залишатися з рівним виразом обличчя, як це зараз робить голова профільного комітету з закордонних справ. Воно освоюється потихеньку. Стосовно цієї ситуації, насправді, не бачу сенсу конкретно тут щось коментувати з огляду на просту річ, що, розумієте, часом такі події, які трапляються з нашими депутатами, вони, мабуть, не є вже предметом або юридичного аналізу, або предметом політичного коментування. Тобто це область психіатрії, насправді. І я тут тут пояснити це по-іншому не можна. Якась провокація, якесь ще. Тобто ми говоримо про народного депутата. Ми говоримо про голову комітету з питань закордонних справ. Ми говоримо про людину, яка має здійснювати велику кількість міжнародних візитів. Вона має підтримувати все-таки формування відповідної державної політики в питаннях закордонних справ. Це міжпарламентське співробітництво, знову-таки, на міжнародній арені. Тобто це блок питань. І коли людина знаходить час в сьогоднішній ситуації, або якщо йому довіряти, займатися якимись провокаціями, перше ми розуміємо, що це провокація, це повний ідіотизм. Тобто, все-таки, знаєте, в той момент, коли такі речі бачиш, а потім бачиш реакцію на них, і потім бачиш, як це обговорюється всередині фракції, ти розумієш, що, мабуть, той діагноз, який поставив Коломойський і Милованов, і сам Милованов собі поставив, ти починаєш розуміти, що, в принципі, достатньо логічно, коли людей такі призначають, і ті, хто їх призначає, кого призначають, вони все-таки десь знаходяться, можливо, в якійсь одній ніші. Насправді, на виході я скажу наступне, що ця ситуація буде зажована, вона вже зажована. Ми бачимо кількість жартів з цього приводу, ми бачимо, я вважаю, що відповідні реакції самого Яременка і позицію, яку вони зайняли, це формат кризових комунікацій. Тобто це мав варіант збити ту ситуацію, яка відбулася, просто шляхом того, що зажовується цей формат. Ми бачимо, що це якась провокація, журналісти, не журналісти, переведення розмови в іншу площину стосовно того, чи можуть фотографувати в кулуарах чи ні, і тому подібне.
Виходом залишається наступне. Поки у нас відбувається те, що відбувається в фінансовому комітеті, поки у нас відбуваються інші переписки з, зокрема, депутата Медяніка, поки ми бачимо ці всі формати, ми розуміємо наступне. Безумовно, ми не можемо говорити, що, наприклад, по Медяніку там є 368 зловживання службовим становищем. Ні, ми не можемо цього говорити, тому що це компетенція органів правопорядку. Ми не можемо говорити, що Богдан Яременко порушує правила етики народних депутатів, тому що це компетенція відповідного профільного комітету. Ми не можемо говорити, що фінансовий комітет так само мав якусь розмову про неправомірну вигоду, тому що це знову-таки компетенція органів правопорядку. Але ми можемо говорити про наступне. Ми можемо говорити про репутацію окремих людей в фракції. З огляду на це, бачимо, що фракція «Слуга народу» відійшла від першочергових позицій, заявлених в тому, що вони будуть жорстко карати депутатів, які дозволяють собі поведінку, яка компрометує і фракцію, і президента, і звання народного депутата. А зараз починаються розмови пов'язані з тим, що ні, ну ми подивимося, ну там далі буде видно. З огляду на це, мені здається, що в принципі тут достатньо історія зрозуміла. Народні депутати 9-го скликання стають дуже схожими на народних депутатів 8-го і 7-го скликання. С нами на связи депутат от Европейской солидарности и заместитель председателя Меджлиса Ахтем Чийгоз. Но поговорим мы с ним не о этой ситуации, связанной с Яременко, а с историей, которая произошла в Чехии. Там президент Милош Земан признал Крым российским и пригласил на торжества, посвященные 101 году основания Чехословацкой республики, представителей крымско-татарских коллаборантов из организации Крым-Берлиги. В том числе, в числе приглашенных были псевдопредставители крымских татар. Это невестка предателя Украины и бывшего председателя Генической райгосадминистрации и главы этой самой организации Крым-Берлиги Ситомира Неметулаева, Тамила. Ахтем ага, доброе утро. Доброе. Как вы оцениваете то, что произошло в Чехии, эту встречу? Наверное, самое основное это то, что провал нашей работы нашего МИДа. Ранее мы подобного рода визиты знали заблаговременно и успевали обменяться, во всяком случае, ряд заявлений сделать и каким-то образом препятствовать. Мы понимали о проводимых мероприятиях на международных площадках, о действиях наших партнеров. Тем более в Чехии у нас есть очень хорошие партнеры, мы много лет сотрудничаем. Они вообще еще до оккупации проявляли очень большой интерес к истории культуры крымско-татарского народа. И мы многие проекты совместно проводили и сейчас проводим. Посольство Чехии финансирует, поддерживает детей с Крыма каждый год. И в данном случае то, что Земан вот такой вот по своей натуре провокатор, президент, мы это знаем, и не раз мы его заявления эти очень провокационные слышали. С другой стороны, я думаю, мы все хорошо знаем, что оккупанты не будут оставлять попыток вот эту брешь сегодня, которая на международных площадках с нашей стороны, в первую очередь, я имею в виду, как государство Украина, будет использовать это. И будут суваться везде, и будут сувать коллаборантов везде, для того, чтобы попытаться в общую картину вот этого, то, что сейчас присутствует в Украине, мы же братья, да, там, и вот эта ситуация на востоке Украины, где говорится, где президент, выступая на форуме, говорит о том, что надо внутри суспільства домовитись по вопросам Крыма и востока Украины. Вот эти все составляющие, это на первый взгляд не несут угрозу. И этот визит, и я думаю, надо ждать и других визитов в другие страны, где есть такие
политики, которые плюются с Путиным и готовы предоставлять площадки для оккупантов, коллаборантов. А что вы думаете о попытке оккупантов выдать за представителей крымских татар, за представителей народа, целого народа, членов вот этой вот организации Керем-Бирлиги во главе с предателем Сейтумером Немитулаевым? О том, что они не состоятельны, все эти псевдопредставители крымско-татарского народа за более 5 лет сопротивления оккупантам нашего народа в Крыму, это уже было доказано и, вернее, подчеркивалось нашим народом в первую очередь. Поэтому по персоналиям, которые на пальцах рук можно пересчитать из этих подлецов, олицетворяющих Россию из числа крымских татар в Крыму. Ну, а я еще раз вынужден вернуться к вышесказанному. На отдельные персонали, ну, найду этих подлецов, они будут везде возить, как куполов. Тут вопрос совершенно в другой плоскости. В провале работы в этих вопросах нашего МИДа в первую очередь. Спасибо вам большое. Ахтем Чийгоз, заместитель председателя Меджлиса крымско-татарского народа. В 2 словах оцените этот визит. Вот как так могло произойти? Ну, в цілому, мабуть, тільки що достатньо коротко описали, як так могло відбутися з огляду на постать самого президента Чехії. Треба розуміти, що дійсно позиція держави і народу чеського, я впевнений, в більшості своїй відрізняється від того, що ми побачили, зокрема стосовно визнання анексії Криму. А позиція стосовно того, що Земан до цього зустрічався з іншими, скажімо так, представниками, ну, я не впевнений, що можна називати русинів етнічними меншинствами, я насправді не до кінця в темі, щоб говорити це 100%, але загалом народностями, які приїжджали до нього як представники з України, тобто вже були такі позиції. Загалом нам треба розуміти, що з боку наших західних сусідів ми вже бачимо, зокрема від Угорщини, певну політику, можливо буде там якесь певне об'єднання. Нам треба на рівні національному розробляти позицію стосовно того, коли нас серйозно почнуть теоретично звинувачувати в утиску національних меншинств різних та етнічних груп, зокрема на територіях прикордонних, мова йде про Закарпаття, Чернівецьку область, тому подібні, можливо, Одеську. І просто розуміти, що у нас має бути цілеспрямована політика в цій сфері, цілеспрямована політика в регіонах, і треба розуміти, як ми будемо протиставляти позицію, зокрема, угорцям. Ну, ми бачили, Угорщина нещодавно знову по лінії НАТО виділилася. Тому це треба розуміти, і на це має бути певна політика. Тому що ідеєю затискування дир це не вийде. А те, що чи могла Україна завадити цій поїздці? Ні, не могла. Позиція МЗС була, стосовно цього, була. Тобто далі вже час налагоджувати подальшому, продовжувати співпрацю з адекватно думаючими політиками з середини Чеської Республіки і, власне, очікувати те, що, можливо, ситуація в Чехії там через 3-4 роки зміниться і президент у них буде інший. Ну, еще нужно отметить такую неразборчивость чешского президента, потому что встречаться с представителем организации, которая больше похожа на семейный подряд, где сам Сейтумер Немитулаев, глава, его сын, член этой организации, и невестка. Ну, це ми знаємо. І це, можливо, знає, він, скоріш за все, це знає. Але для картинки це значення не має. Ну, з Меджлісу якось у нього не вийшло ні з ким зустрітися, правда, і поговорити на ті теми, які він підняв. Ну, тому що Меджліс з цього приводу говорити не буде. Та і позиція Меджлісу відома. Але якщо така картинка відбувається, то треба і відповідні виконавці. Виконавці були знайдені. Можливо, якісь були альтернативи, мені невідомо, але були обрані ці. Це треба для всього інформаційного фону. В предыдущем часе мы эту тему уже обсуждали. Я имею в виду реакцию власти на такие визиты. Складывается впечатление, что она как-то стала стихать. Да, если несколько лет назад мы достаточно бурно реагировали и в СМИ, и реагировали чиновники власти на визиты похожие, да, когда, допустим, даже какой-нибудь российский артист, который незаконно выступал в Крыму, пытался приехать в Киев, поднималась общественность, была видна реакция, то сейчас мы видим такие визиты
как Руслана Бальбеха и Поклонских лаборантов в Турцию. Этот вот визит в Бельгии, в одном из бельгийских городов открылось представительство террористической ДНР. И мы слышим только вот официальные заявления на сайте, или там, если журналисты позвонят, то тогда прокомментируют это событие. Почему так? Ну, давайте розділяти. Значить, посольство терористичних так званих ДНР – це якась ГОшка, яка відкривається в іншій країні, та, і в якійсь там в якомусь офісі незрозумілому. Ніякого статусу посольства воно немає, тому що ДНР не є визнаною ніким країною, та, ну, крім таких самих братів по нещастю. Ну, там висят эти флаги, которые наверняка тоже не знаю. Але я не думаю, що законодавством національних відповідних країн це якимось чином заборонено. Але це не менша проблема. Друге, треба розділяти стосовно реакції влади і громадянського суспільства. Заява Міністерства закордонних справ, як мені здається, це було найкраще, що могло з цього приводу бути. Висловити ноту протесту. Я не думаю, що це було б конструктивно. Тим паче перед цим ми почули і позицію Міністерства закордонних справ Чехії, які висловили з цього приводу достатньо однозначно, що це особиста позиція людини, яка на сьогоднішній день є президентом. Це немало від профільного відомства цілої держави. Тобто це, мабуть, найбільше, що вони могли зробити, очікувати такого, справді важко. Да? Тому що вийде міністр закордонних і скаже, ні, президент у нас там своїм займається. Тому від чехів тут особливо щось очікувати не можна було більше. Далі, стосовно візитів там артистів, колаборантів, тому подібне. Я знову-таки наголошу на тому, що держава зараз зіштовхується з великою кількістю питань, які навіть повернення росіян в ПАРЄ і, можливо, участь в ньому, там, обраних по Криму, начебто депутатів Думи, тому подібне. Це серйозний виклик, на якого треба буде якось реагувати. І треба розуміти, тобто реакція, і що ми з цього хочемо. Ідея стосовно того, що ми не будемо повертатися в ПАРЄ, за нас там в Великобританії і Прибалти будуть говорити, вона не виправдовує себе. Так не можна. Треба розуміти, що за нас говорити так не будуть там. Тобто нам треба самостійно відстоювати свою позицію. В якому вигляді треба думати. Я читав інтерв'ю призначеної Верховної Ради голови нашої місії і делегації в ПАРЄ. Мене, чесно кажучи, ні на який оптимізм те інтерв'ю не наводить. Тому що я сумніваюся, що людина поки що, тому що якщо ми прочитаємо це інтерв'ю, це набор фраз. Це не інтерв'ю, там змісту немає. Абсолютно нуль. Тобто людина, є... зато є делегації вже опитні, аксакали. Двоє. Ні, так дивіться, це опозиційні політики, які на сьогоднішній день складають меншість. Ми говоримо про Соболєва, Гончаренка, правильно? Інших я не знаю. Питання, ладно, ПАРЄ зараз ми не будемо туди включатися, загалом є певний блок питань. Стосовно того, треба розуміти, як ми будемо на них реагувати. Бажано, щоб ми розуміли, частину просто цих питань має займатися Комітет закордонних справ, який зараз займається трохи іншими питаннями, м'яко кажучи. Друге, трохи буває, мабуть, всі питання вирішені, тому дійшли до того блоку. А стосовно реакції суспільства, тут треба розуміти, що суспільство, воно завжди є інертним. Воно може бути більш пасіонарним, ніж іншим. Там є якийсь відсоток людей більш пасіонарним, менш пасіонарним. Можна порівнювати українське суспільство з російським, з іншими країнами. Але воно завжди втомлюється, воно достатньо інертним є. Тому ми бачимо, що засоби масової інформації на сьогоднішній день особливо великі, на що звертав увагу наш президент, і раніше зверталася увага експертів. Вони менше говорять, наприклад, про Крим. Чому? Тому що суспільство менше цього хоче чути. А засоби масової інформації завжди відповідають на той попит, який формується в самому суспільстві. І так само вони його насправді теж формують, але це вже таке замкнуте коло. З огляду на це ми бачимо, що меншою мірою це цікавить, меншою мірою це питання хвилює, меншою мірою це питання є, можете, в деяких випадках можна дозволити собі слово хайповим. З огляду на це ми бачимо, що і питання і реакції, і спроможності самоорганізовуватися у наше суспільство, воно зменшується. І реакції на те, що більшою мірою турбувало, зокрема, артистів, візитів, тому подібне, воно теж сходить на ні. Можливо, це є на краще, можливо, це не гірше, але це питання полягає в тому, що для вирішення таких серйозних проблем не можуть використовуватися виключно інструменти громадянського суспільства. Це проблема державної політики. А державна політика, я ж кажу, у нас виробляється
в Офісі Президента, оскільки це його відповідна компетенція, також в Комітеті з питань закордонних справ. Мені дуже прикро, насправді, що ми вимушені в діяльності таких важливих комітетів, як фінансовий комітет питань закордонних справ, і що у нас ще третій був, на органі правопорядку, тому що це Медяник, він звідтіля, ми вимушені обговорювати ось ці події, пов'язані з народними депутатами, а не з діяльністю комітету. І насправді це і впливає на самі комітети. Тому що, зокрема, фінансовий комітет, він зараз знаходиться так само, далі знаходиться під ударом. Незважаючи на те, що ми там почали обговорювати візит президента в Золоте, Богдана Єременка, все інше, фінансовий комітет на сьогоднішній день досі знаходиться під питанням того, що поліграфи вони поприходили. Але це не означає, ні, це правильно, це таке. Але просто вони собі, дивіться, що правильно вони зробили? Вони собі дали по цьому законопроекту по площадкам люфт на 2 тижні. Сказали, що ми не будемо, зараз у нас робоча група позасідає, а потім комітет якесь рішення прийме. Це правильно, тому що вони відтягнули цей проміжок часу. Але насправді дуже важливо протягом цих декількох тижнів, для того, щоб у суспільства увага перейшла на якісь інші питання, та не ставити просто в порядок денний, можливо, законопроекти від цього фінансового комітету. Чому це може допомогти? Тому що поки що в українському суспільстві може фігурувати така думка. Якщо є питання до, можливо, корупційного цього законопроекту, де гарантії того, що інші законопроекти, які проходять через цей комітет, не проходили в такому самому вигляді. Це не питання до юридичної процедури, це питання до сприйняття українського суспільства. Тому я б на це увагу звернув. Просто, я ж кажу, на жаль, можна було б теоретично сказати, знаєте, що все це в інформаційному просторі, а там сидять якісь там мишки, які пишуть всі ці розумні голови, які пишуть всі ці стратегії, документи і тому подібне, і воно просто не цікаве суспільству, але воно працює. Але це не так. Уже 2 дня продолжается визит генерального секретаря НАТО Йенса Столтенберга в Украину. Он высказывался и по поводу разведения войск в Золотом, обещал, что поможет Украине кораблями и проведут совместные учения. Что о перспективах членства Украины в НАТО думает вице-премьер по вопросам евроатлантической интеграции Дмитрий Кулеба? Давайте послушаем. Мы можем послушать? Ціль за 5 років. Свій вибір – бути членом НАТО. Альянс теж зробив свій вибір, коли у рішенні Бухарестського саміту 2008 року визначив, що Україна стане членом НАТО. Ми виходимо з того, що це рішення буде виконане, і що Україна та НАТО разом пройдуть. Ваша оценка, есть у нас перспективы прорыва в отношениях с НАТО? Мені здається, що зараз метою самопрориву не стоїть в цьому процесі. Стосовно того, яким чином це буде реалізовуватися, чи якісь короткострокові програми, чи якийсь альтернативний формат, мені невідомо на сьогоднішній день. Знову таки, маємо розуміти, що питання політичного рішення участі України в Альянсі – це один блок питань. Питання спроможності та і виконання цих стандартів – це інше. Грубо кажучи, якщо Україна, іншими словами, якщо Україна найближчі роки буде сумлінно виконувати відповідні такі щоденні, марудні справи і завдання, пов'язані з приведенням себе до стандартів НАТО, а не буде політично заявляти про дуже величезну підтримку, можливо, це буде і на краще. Спасибо. Богдан Бондаренко, политический эксперт, был гостем нашего часа. А мы переходим на трансляцию заседания комиссии Украины-НАТО в Мариинском дворце. Заседание откроет президент Владимир Зеленский. После него выступит генеральный секретарь НАТО Йенс Столтенберг. Я прощаюсь с вами до завтра. Спасибо, что доверяете. Особливо у реформуванні сектору безпеки і оборони. Гарною основою для неї є комплексний пакет допомоги НАТО, ухвалений у 2016 році. Сподіваємось, що він буде оновлений та розширений додатковими проектами та додатковими заходами. Розраховуємо також прискорити процес досягнення Збройними силами України сумісності з силами Альянсу. Пропонуємо предметно розглянути приєднання України до програми розширення можливостей НАТО. Певен, що Україна готова до переходу на цей новий рівень нашої співпраці. Ми також зацікавлені посилити взаємодію для відновлення стабільності та безпеки у Чорноморському регіоні. Ми
очікуємо на підтримку пропозицій України щодо практичних кроків по імплементації Чорноморського пакету НАТО, ухваленого в квітні цього року. Нам необхідно спільно посилювати спроможності ВМС України у цьому важливому для нас регіоні. На завершення я хочу щиро привітати союзників з ювілеєм 70-ї річницею Альянсу, яка відзначається у цьому році. Дуже дякую. Thank you very much. Thank you so much. Thank you so much. Okay, thank you so much, Mr. President. Щиро дякую, пане президенте. Це означає закінчення. В 1515 году в Крымском ханстве трон наследует Мухаммед Герай I. Почему его называют правителем нового времени? Как ему удалось объединить под своей властью неспокойную Ногайскую орду и симпатии народа? Он не придерживался консервативных взглядов. Вся его энергия была направлена на укрепление авторитета государства и признание его во всем Джучьевом улусе. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев» в эту субботу, 2 ноября в 17:35 по крымскому и в 16:35 по киевскому времени на телеканале АТР. Мухаммед Герай I. Собиратель земель. Часть 1. За недолгие по масштабам исторического времени 4 года, с начала перестройки в апреле 1985 года до марта 1989, когда состоялись выборы в представительский орган страны, съезд народных депутатов был пройден немалый путь. Однако власти напрочь забывали о демократизации и гласности, когда речь шла о крымско-татарской проблеме. Законные требования крымских татар о возвращении на историческую родину и восстановлении национальной государственности воспринимались властями враждебно, как нечто навязанное экстремистами, автономистами, главарями крымских татар. Борьба продолжалась. Крымские татары. Год 1989. Часть 1. В осеннем цикле программы «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой. Смотрите в воскресенье, 3 ноября в 18:30 на телеканале АТР. Більше 1000 виступів та безліч крутих музичних проєктів. Про все це поговоримо в програмі Jungle Studio з мультиінструменталістом та засновником гурту «Йогурт» Кирилом Бородіним. Дивіться програму Jungle Studio за київським часом о 18:30, за кримським о 19:30 на телеканалі АТР. Ажеба бүгінгі күнде ана тілімізде сербес лаф еткен ватандашларымыздың сайысы не қадар? Олар не дәрежеде ана тілімізде яқшы лаф етелер? Әлбетте кератлық күнлерінің сабасыны бойлы жидді суаллермен башламақ зор, ама кереклідір. Алиме ханым, мектеп, милли мектеп о сіздің балаңыз. Оны сіз doğdunuz, siz onu osturdunuz. Мектепте çalışқанда оле бір имтиханлар пайда болды, милли мектеп açmağa. Böyle етіп, милли мектептің тарихы башланған еді. 1 сентябрь 93 senesi biz балаларын қабыл еттік анда. Еді де кітедік ішке, онда іштен қайтайдық. О қадар бір ағыр ішіміз еді мектепні көтермеге. Насыл бір үкімет келмеседі, кейіне біздің торынарымыз, балаларымыз милли мектепке баражақ, чүнки біз газ пралы нас бізде yol көстерді, оле yolдан күтечеміз. Асыл бұл дүниеде анамир вақты айтайды. Балам,
Nasıl olsa da, nasıl ne yapsalar da er vakit yaxşılıq yapmağa tırışmak gerek deydi. Men кетем женке, атымның башы айланды ақырет бетке. Сенің үшін yaşadım, sensiz өлсем. Білмем, nasıl кірермен мен бош жәнетке. Мен белесем, иншалла, біз де бош жәнетке кірмеміз. Мені мектепні құрдық. Bizler olmasak kim gelecek? Endi çok sıkıntılarımız yok. Endi bizim nesilimiz kaldı. Ya bizim nesilimizin, bizim balalarımızın, torunlarımız ne kalacak? Eğer de milli mektep vermeseler pek büyük hata eteler. Bunu anlamak gerekler. Bu bizim Kırım Tatar milletimiz. Buyuk onlardamız. Alime Simidляева bugün bizlerine öz evine davet etti. Kettik. Dünyanın pek çok milletlerin tillerinde türkü yırlagan büllür sesli sanatçı Kirmege yer yok edi. Zal, bahor zalı şişip turdu, ayak üstüne dağ gibi bakaydık. bütün dünyanı konsertlerinden aylanıp çıkan Nesrin Sipahi. Dedim ma gerek abamın yanına barmağa. Ana korucuları men koymaz. Bizge evet o yaş neslini joymamak gerek. Mına iş. Bu taraftan ev kuraydık, ikinci taraftan bala bakaydık, üçüncü taraftan repetisiyalar yapaydık benim evimde. Sanksiyalar yaptılar bana. Eğer vaziyet geçmesen biz sana akçe vermeyeceğimiz dediler. Mutlaka Kırım'a kaytacağımız. Öyle bir tez hareketler olacak ki özümüz de duymayı kalacağımız. Kırım hükümeti değiller. Ya da Kırım parlamenti değiller. Yanında Kırım halkı yok da. Bizim tarihimiz olgan kadar etraftaki devletli ve halkların tarihleri yoktur. Adaletsizlik yaşagan sayın ona karşı adaletperverlik olacak. Yok, ben o kadar yıldız olmak istemeyeyim. Ben yıldız değil de ben galaktika. Bir-birimizden pek uzaklaşkan bir kunde bir-birimizge yakınlaşmağa sebepler ve fırsatlar kıdırayıq. Adamlar çöberek yaşaganda bizim bestekarımız muzika çalsın ne? 40 yıl bir yerde yaşap biz subyetsiz bir-birimizin pek yaxşı anlayıq. Demek televideniye öz işlerini yapar. Bazar kuni Kiyev'de saat 19'da, Kırım'da saat 20'de Gönül Gönül'den programmasını seyrediniz. Enfes Kırım Tatar kahvesi. После смерти первого крымского хана Хаджи Девлет-Гирея начинается борьба за престол. После недолгого правления старшего сына Хаджи Девлет-Гирея Нур-Девлет-Султана власть переходит к Мингли-Гирею.
самому талантливому из сыновей основателя ханской династии. Однако и он не смог уберечь ханство и прилегающие к нему территории от интриг и заговоров. Это и привело к тому, что турецкий султан Мехмед II приказал готовить армию к походу на Крым. Последний день весны 1475 года на столетие определил судьбу Крыма. 31 мая в Кафе произошло событие, которого долго и со страхом ожидали. К городу со стороны моря приближалась огромная эскадра турецких кораблей. Горожане могли видеть, как из-за горизонта вырастал лес парусов. В то время, когда первые корабли были уже хорошо различимы, в морской дали показывались все новые и новые суда. К Кафе приближалось почти 500 больших и малых судов. Крымские берега еще не видели такой огромной армады. На палубе большой флагманской галеры стоял гидык Ахмед Паша, великий полководец, албанец по происхождению и правая рука Мехмеда II в завоевательных походах. Отныне на крымском правителе лежала обязанность предоставлять войска на помощь султану по первой его просьбе. И в целом в отношениях с падишахом хан считался подчиненным лицом. Сойдя на берег, армия Ахмед Паши подошла к стенам города и начала пушечный обстрел городских укреплений. Понимая, что рассчитывать на пощаду не приходится, консул стал готовиться к обороне города. Но как только генуэзцы заняли боевые позиции, греки и армяне, которые составляли большинство населения, сказали, что они отказываются защищать город. Они потребовали от генуэзских властей, чтобы те сдали город туркам без всяких условий. В противном случае они вырежут всех итальянцев. 6 июня турки заняли Кафу. Завоеватели не стали устраивать массовых расправ. Капитуляция консула позволила спасти жизнь тысячам горожан. Генуэзцам же пришлось гораздо хуже. Более 300 защитников крепости были казнены на месте. Паша занял консульский дворец и приказал привести к себе всю местную молодежь в возрасте до 20 лет. Юношей отбирали для войска, девушек для гаремов Стамбула. После чего завоеватели собрали со всех жителей города огромную дань и заставили восстановить разрушенные обстрелом городские стены. Генуэзцев посадили на суда и отправили в Стамбул, где поселили в специально отведенном квартале. Забрав с горожан огромную дань, Ахмед Паша стал обладателем несметных сокровищ. Эминек, глава рода Ширинов, который призывал турецкого султана выступить с военным походом на Кафу, рассчитывал, что с ним поделятся этим богатством. Однако напрасно. Ворвавшись вслед за османами в Кафу, он разыскал ненавистного шейдака и отрубил ему голову. После захвата Кафы Паша отправил свою армию на завоевание остальных генуэзских крепостей. Турки с легкостью смяли сопротивление малочисленного гарнизона Салдаи и двинулись дальше, к Чимбало, Каламите и готской столице Феодора. Освобожденный из салдайской темницы Нур-Девлет, брат Менгли-Гирея, вышел на волю и отправился в Киркер. Несмотря на свое бедственное положение, свергнутый хан Нур-Девлет пытался выполнить свои давние обязательства покровителя Кафы. С 1500-тысячным войском своих приверженцев он вступил в бой с османами, но не выстоял против мощи большой армии и был вынужден бежать назад, в крепость. Когда османы вошли в Кафу, Менгли-Гирей был схвачен и отправлен к Ахмед-Паше. Но так как он был необычным пленником, а лишенным престола мусульманским монархом, наследником великого рода Чингизов, Ахмед-Паша не отважился решать его судьбу самостоятельно и отправил на суд султану. Враги Менгли-Гирея, среди которых был его старший брат Нур-Девлет, пытались отомстить ему за все свои обиды и усердно очерняли перед султаном. Еще находясь в Кафе под надзором Ахмед-Паши, Менгли-Гирей писал стамбульскому визирю, на помощь которого рассчитывал: «Хотя мои враги многочисленны, я не произнесу ложных слов и не унижусь до интриг.
Я опасаюсь, что вы поверите их клевете. Не возбуждайте же в себе гнева против меня прежде, чем выслушаете меня самого. О том, как провел Мингли Гирей последующие 3 года в Стамбуле, существует много предположений. Однако можно точно утверждать, что он оказался гостем султана и жил на положении почетного пленника. Хоть это была и не самая худшая участь, но она никак не могла быть по нраву хану. Ведь он в одночасье лишился и родины, и трона. Но иного выбора у него не было. Именно с этого момента Крымское ханство стало вассальной территорией Турции. Но тем не менее имело особый статус. Во-первых, утверждение протектората совершалось постепенно, и зависимость Крыма от Турции нарастала столетиями. Во-вторых, эта зависимость так и не стала абсолютной. Что же касается Мингли Гирея, то до него доходили слухи, что его опустевший престол занимал один претендент за другим. Айдер, целых 3 раза эмир золотоордынского хана Дженибек и целых 4 раза его старший брат Нурдевлет Султан. Частая смена правителей выводила из равновесия экономическую и политическую жизнь ханства настолько, что борьба за столь шаткий престол становилась едва ли не бесцельной. В турецких архивах сохранилось множество писем Эминека турецкому султану, в которых он просит вернуть на престол законного государя. «Нурдевлет и Айдер не желают примириться и не слушают моих советов», писал султану предводитель Ширинов. «Если Мингли Гирей вернется в Крым, то все население покорится ему и будет соблюдать его приказы. Сделайте милость, назначьте Мингли Гирея, пока ордынский хан не подступил к Крыму. Лишь так мы сможем сохранить нашу страну. Если вы немедля отправите к нам Мингли Гирея, вы восстановите порядок в нашем государстве, и Аллах вознаградит вас в обоих мирах. Народ и беи Крыма не желают видеть ханом Нурдевлета. Он не годится к правлению, он враждует со своим братом и не заботится о стране. Он тягостен для подданных. Наше желание таково, чтобы вы повелели Мингли Гирею: займись усердно делами страны и не отвергай советов Эминека. Прочее же зависит от вашей милости». Что и случилось, но лишь после того, как султан убедился, что бывший хан сполна вкусил горечь изгнания. В 1478 году Мингли Гирей в почетном сопровождении был доставлен в Кафу. Только теперь этот город носит турецкое название Кефе. Однако перед Мингли Гиреем поставили условие: он не покинет границ города. И тем не менее, связавшись со своими сторонниками в Киркьере и заручившись их поддержкой, хан сбежал. К нему начали стягиваться люди со всего Крыма во главе с Эминеком. Взявший Эскекерем, он двинулся на Киркьер, где и взошел на трон. Айдер и Нурдевлет бежали к Казимиру в Польшу, и он предоставил им убежище в Киеве. Вернув престол и обосновавшись в Киркьере, Мингли Гирей шлет посла к османскому султану. Новые отношения, которые сложились между ханом и султаном, вовсе не означали, что Крымское ханство стало турецким владением. Напротив, ханство оставалось суверенным государством, а хан – суверенным правителем. Султан не мог командовать ханскими подданными и вмешиваться в дела Крыма. А в ханской и султанской частях Крымского полуострова действовали разные законы и ходила разная монета. Отныне на крымском правителе лежала обязанность предоставлять войска на помощь султану по первой его просьбе. И в целом в отношениях с падишахом хан считался подчиненным лицом. Это было не такой существенной потерей, если учесть, что последние потрясения практически не оставляли шанса Мингли Гирею вернуться на родину, а тем более на трон. Теперь же главной задачей вновь возвратившегося на престол хана стала защита Крыма от посягательств Орды, а турецкого султана сказать свое веское слово в защиту Мингли Гирея. В такой ситуации уния с Османской империей, которая стала сильным союзником, несла несомненные выгоды.
Assalamu alaikum. ATR телеканалының yayınında zaman bugün oktyabrның 31-i studiyada sizler için men Gülsüm Halilova çalışam. Украина НАТО комиссиясының отырышы Киевде шу дақалара девам ете. Малым олғаны кебі Украинаға Шимали Атлантик альянсының делегациясы НАТО баш кетебі Ян Столтенбергнен берабер келіп шықты. О бүгінгі отырышны açты. Бұндан сон Украина президенті Владимир Зеленский чықышта болынды. Ми підтверджуємо невпинну підтримку України. НАТО не визнавало і не визнає незаконну анексію Криму Росією. Всі члени Альянсу єдині в своєму засудженні дії Росії. Мінські угоди повинні виконуватись в повній мірі усіма сторонами, і ми очікуємо, що Росія буде виконувати свої зобов'язання за цими угодами. Ми високо цінуємо, що минулого року на саміті в Брюсселі лідери країн Альянсу підтвердили рішення Бухарестського саміту 2008 року про те, що Україна стане членом НАТО. Зі свого боку ми розуміємо, що тільки ефективні реформи є запорукою нашого членства в Альянсі. Keni ağır mayın atıcılar cebede Rus işgalci örgütleri Donbas'ta 120 kaliberli mayın atıcılarına kullandı. Hadise geçken gece Novotoshkivske koyu yanında yüz verdi. Bu koy ordular çekilüve hazırlangan Zolote kasabasına pek yakındır. Diğer uç noktada da gece ateş açıldı. Kurşun silahı ve bombalar bütün cebe boyu eşitildi. Umumen alganda Birleşken Kuvvetler operasyası sökünet rejiminin 20 kere bozulganını bildirdi. Lugansk vilayetinde Zolote 4 kasabasını Ukrayna'da OBSE missiyası yolbaşçısının muaviri Mark Etherington ziyaret etti. Ona Birleşken Kuvvetler operasyasının komandanı Vladimir Kravchenko ve Ukrayna tarafının Nezaret ve Koordinasiya Birleşken Merkezi'nin yolbaşçısı Alexander Barshevskiy refakat etti. Ukraynalılar OBSE temsilcisine ordular çekilüve prosesini gösterip, yerli infrastruktura, yol tamirlevleri, yerli sakinler için tibbi teminlev planlarını paylaştı. Bundan son missiya temsilcileri işgalci kuvvetçiler nezaret etken teritoriyaga keçti. Anda olar Katarинivka koyu sakinlerinin laf etti. Malum olğanı ki anda yaşayan insanlar ordular çekilgen son ortada kalacak. Чехия президенті Милош Земан ресми тедбірге Кремль незарет алтында алған Қырым татарларына давет етті. Бұл ақта чех матбуаты Деник Н. білдіре. Тедбір Прагада олып кешті. О Чехословакияның тешкел етілуінден 101 ел толғанына бағышланайды. Давет етілгенлер сырасында Қырым бірлігі тешкелятының темсежесі Тамила Неметулаева да бар еді. Бұнданы сон Facebook сайфесінде тезден Чехия президентіне Қырым ярымадасыны Русияге айт олғанына қабыл еткені үшін тешекүрлеріне білдірді. Украина тыш ішлер аназерлігі ресми тәдбірлерге иханетші Қырым бірлігі тешкілят азалары чағырғанлары үшін наразылықна білдірді. Ми робимо все можливе для того, щоб в наших контактах з нашими західними партнерами, в даному випадку з чеськими, говорити про те, що за цим не криється жодної конструктивної взаємодії, а лише намагання приховати протизаконні міжнародно-правові злочини Російської Федерації. І, безумовно, робимо все для того, щоб жодних контактів з представниками окупаційної влади та їхніми маріонетковими організаціями не відбувалося. Здесь, конечно же, должна быть адекватная реакция украинского государства. И, с другой стороны, это говорит о том, что нам нужно активно и системно работать во многих странах. И работать не только на уровне дипломатов, а работать на уровне гражданского общества, на уровне людей. Америка Бірлешкен Девлетлерінің тыш ішлері суалері бойынша комитеті Русияның G7 саммитінде иштирак етмесіне қаршы резолюцияны қабыл етті. Бұл ақта Конгресс азасы Альбио Сейрес білдірді. О бұл резолюцияның тәшеббісшісідір. Айтқанына көре Русияның Украинада япқан тежавузы яқын шарқта япқан арби әрекетлері ве инсан ақларыны бозғаны үшін G7 саммитінде иштирак етмесіне разылық бермемелі. Since Russia was suspended from the G8 in 2014,
Коли Росія була виключена із Великої Вісімки у 2014 році після її агресії в Україні, інші 7 країн погодилися на кілька умов, які вона мала виконати, перш ніж їй би дозволили брати участь у майбутніх самітах. Росія не виконала жодної. Вона чинила ще більшу агресію в Україні і підривала демократію в інших країнах, включно зі США. Қырым мемурларынан өлім жүлді тіпі. Ишғал етілген Ярамададан сөзде акимиет темсилчилерінен араба елінің кенарына орылып деврілді. Одиссея Москва жеварларында юз берді. Ландкрузер Прада араба дүмені башында ишғал етілген Қырымның сөзде сағлық сақлав назир муавины Валентин Савченко бар еді. Ове сөзде Қырым сағлық сақлав назирлігі янында стратегик инкишаф дәрежелігінің мудирі Илья Турченко яраланды. Да бір елжі, ишғал етілген Қырым сөзде информацион аналитик тиббиет мерkezінің мудирі Иван Сағайдак Эля колды. Савченкоға қаршы ел қайделерінің бозов маддесі бойынша дава açıldı. Қараманны хатырламақ Днепрде Амина Акуеваның хатырасыны аңдылар. Чечен ве Украина халқы үшін күрешкен Амина 2 ел евелсі өлдірілді. Өмір арқадашы Адым Осмаевнен берабер кеткен арабасына Киев жыварында селянин уджум етілген еді. Қадын ойерде жан берді. Амина Акуева чечен команданы Иса Мунаев янында көмілді. О бұны өзі үстеген еді. Кеченлері мезарлықта оның якынлары топлашты. Умма Украина дини идаресі муфтисынан муавины ве Днепрде ислам медениет мерkezінің муфтисі Эдгар Девликамов дуа оқыды. Ишғал етілген Қырымда тек 6000 бала Қырым татар тілінде тәсіл ала. Оларның миқдары еп азлаша. Бұақта Қырымда Украина президент темсилчisi Антон Кориневич білдірді. Украин тілінде тәсіл алған балаларының миқдары есе 250-дір. Русия Қырым генчлеріні руслаштырмақ үшін елінден келгенini япа. Бұндан да ғайры ишғал етілген Ярамадада тәсіл арбилештірілгендір. Қырымның районында генчорды бөліклері мевжуд. Балаларға арби қияфет кейдіріп силя қоланмаға огретелер. Перша рекомендація – це підтримка кримсько-татарських освітньо-культурних центрів на території підконтрольній уряду України. Ми можемо створити та виростити це покоління громадян України, які будуть знати, що таке Україна, будуть знати традиції свого народу, звичаї свого народу і будуть готові повернутися додому, до себе, бо це їх дім. Це не дім тих, хто прийшов з півночі, сходу, це їх дім. І відповідно вони будуть повертатися туди і готувати повернення української держави. Ишғал етілген территориялардан абитуриентлер Украина али оқу йортларында оқымалы. Бұақта Украина тәсіл ве илім Назира Ганна Новосад білдірді. Шымды ишғал етілген Қырым ве Донбастан абитуриентлер қолайлаштырылған процедура ярдымынен махсус тәсіл мерkezlerінде университетлерге кірмеге оқымаға кіре. Бұның үшін оларының янында Украина шатнамесі олмалы. Ләкин бойлы али оқу йортларының миқдары сыңырлы деп айта Новосад. Назирның білдіргеніне көре абитуриентлерге сечім үшін да чоқ имкан бермелі. Малым олғаны кебі бұсене қолайлаштырылған процедура бойынша Украина али оқу йортларына ишғал етілген Донбастан 1600, Қырымдан ісе 300 абитуриент кірді. 5 років ми надаємо цим вступникам з непідконтрольних територій із Донбасу і Криму доступ лише до обмеженого переліку закладів вищої освіти. Ті, хто вступають з Криму, мають доступ на такому поясі південному, так, до закладів вищої освіти в Миколаєві, Херсоні, інших південних областях. А ті, хто вступають з окупованого Донбасу, вступають за цією спрощеною процедурою лише до переміщених університетів. І ми маємо переосмислити доступ для цих абітурієнтів. Юқары шора ишғал етілген территорияларда медени мирасларны қорчаламақ еле бағлы қарар қабыл етті. Миллет векелері Медениет Назирлігі Ярамададаки музейлерінің мүдерлеріні доғырдан тайын етмек имканына сайып болмасы үшін рей берді. Депутатларының білдіргеніне көре сөз ишғал етілген Қырым ве Донбас вилейтлерінде ерлешкен 94 музей ақта кете. Тек Ярамадада Украинаға айтылған миллионға яқын экспонат мевжуд. Суть в том, что проголосован в первом чтении законопроект, который предусматривает создание некоторых механизмов, которые будут влиять на принятие решений по тем объектам музейного значения, находящиеся на оккупированных территориях. Мы пытались в течение года
поработать с Министерством культуры и по программе ЮНЕСКО, в частности по Бахчисарайскому заповеднику. Но нам необходимы были изменения в законодательстве. Бушымдылек сонки хаберімізді АТР телеканалының YouTube сайфесіне абоне олны санда абончылерінің миғдары 100 бенден зияде олса Роскомнадзор біздеріні блокаға алап оламайжық. АТР телеканалында информацион күн девам ете бізден айрылмаңыз. Насыл бір күнлерге қалдық, қардашлар. Бұл ұзын yollarda талдық, қардашлар. Аман-аман бітіп яндық, қардашлар. Көзіміз оғынде сәбейлер оле. Дүния бізге бақып, бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Дүнияға нам берген бір миллет едік. Асырлар түбінден тіріліп келдік. Ватанға көз тікіп құрбанлар бердік. Бізні кене бөлелер біршына еле. Дүния бізге бақып бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Қалмады арамызда бірлік кеңеші. Шуның үшін қыздырмай ватан күнеші. Шуның үшін юрушме ей қалқым ишің. Шуның үшін бағырыңны ханжерлер тіле. Дүния бізге бақып бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Эпіміз хабардық менген қамырдай, қарышып қалмайық бір топ чамырдай. Кесіліп башладық қорған тамырдай. Яшаймыз бұларны біле. Дүния бізге бақып бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Бізні кене біревлер ойнатмақ істей. Кене дамсыз бір шорба қайнатмақ істей. Кенардан қошланып бір бақмақ істей. Бар, ойна көз яшыңны сіле. Дүния бізге бақып, бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Санки душман олдық бір-бірімізге. Урмет жоқ не өлі метрімізге. Не олды, қардашлар? Не олды бізге? Кене дерсін бір белелар бастырып келе. Дүния бізге бақып бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Алладан берілген güzel бұ топрақ, көзлеріміз кібі корланған чоқрақ, тереклерімізде сарарған япрақ, бізі кібі чекмекте ферият венале. Дүния бізге бақып бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Ей фелек, ішіңе ақыллар етмей, татарның башында түшінже бітмей. Бір күчік арзым бар, ақылымдан кетмей. Өмірлер біте, ве өмірлер келе. Демесінлер, дүния бізге бақып, бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Ажеба бүгінгі күнде ана тілімізде сербес лаф еткен ватандашларымыздың сайысы не қадар? Олар не дәрежеде ана тілімізде яқшы лаф етелер? Әлбетте кератлық күнлерінің сабасыны бойлы жидді суаллермен башламақ зор, ама кереклідір. Алиме ханым, мектеп, милли мектеп, о сіздің балаңыз. Оны сіз doğdunuz, сіз оны остырдыңыз. Мектепте çalışқанда оле бір имтиханлар пайда болды, милли мектеп açmağa. Böyle етіп, милли мектептің тарихы башланған еді. 1 сентябрь 93 senesi biz балаларын қабыл еттік анда. 7-де кітедік ішке, онда іштен қайтайдық. О қадар бір ағыр ішіміз еді мектепні көтермеге. Насыл бір үкімет келмесе де, кене біздің торынарымыз, балаларымыз милли мектепке баражақ, чүнки біз газ пралы нас бізде ел көстерді.
оле yoldan kiteceğimiz. Asıl bu dünyada anam her vakit aytaydı. Balam, nasıl olsa da, nasıl ne yapsalar da her vakit yaxşılık yapmağa tırışmak gerek deydi. Men ketem jinki, atımның başı aylandı ahiret betke. Senin için yaşadım, sensiz olsam, bilmem nasıl kirermen men boş cennetke. Men bilesem inşallah biz de boş cennetke kirmemiz. Mini mektebini kurduk. Bizler olmasak kim gelecek? Endi çok sıkıntılarımız yok. Endi bizim nesilimiz kaldı. Ya bizim nesilimizin, bizim balalarımızın, torunlarımız ne kalacak? Eğer de milli mektep vermeseler pek büyük hata eteler. Bunu anlamak gerekler. Bu bizim Kırım Tatar milletimiz. Buyuk onlardamız. Alime Simidляева bugün bizlerine öz evine davet etti. Kettik. Dünyanın pek çok milletlerin tillerinde türkü yırlagan bullur sesli sanatçı kirmege yer yok edi. Zal, bakor zalı şişip turdu, ayak üstüne dağ gibi bakaydık. bütün dünyanı konsertlerinden aylanıp çıkan Nesrin Sipahi. Кримінального кодексу України. Відповідно до вимог Регламенту Верховної Ради України, Комітет з питань регламенту, депутатської етики та організації роботи Верховної Ради України на своєму засіданні від 30 жовтня за участю Генерального прокурора України розглянув подання про надання згоди на притягнення до кримінальної відповідальності, затримання та арешт народного депутата Дубневича Ярослава Васильовича. Висновок комітету, пояснення народного депутата Дубневича та подання Генерального прокурора України вам були роздані на столах реєстрації у паперових копіях. Шановні народні депутати, слово для відповіді на запитання представників депутатських фракцій та груп народних депутатів України надається Генеральному прокурору України Рябошапці Руслану Георгійовичу. Регламент до 15 хвилин. Включіть, будь ласка, мікрофон. Дякую. Доброго ранку, шановний пане голово, шановна президія, шановні народні депутати. Я, як Генеральний прокурор України, підтримав клопотання Національного антикорупційного бюро України, органу досудового розслідування та керівника Спеціалізованої антикорупційної прокуратури України щодо внесення 3 подань до парламенту щодо зняття депутатської недоторканності, затримання та щодо застосування запобіжного заходу у вигляді взяття під варту щодо народного депутата Дубневича Ярослава Васильовича. В чому, на думку слідства та обвинувачення, є підстави вважати, що Дубневич Ярослав Васильович причетний до вчинення низки злочинів. Дубневич Ярослав Васильович, будучи народним депутатом України 7 та 8 скликань, обіймаючи посаду голови Комітету Верховної Ради України з питань транспорту, будучи обізнаним про фінансовий стан публічного акціонерного товариства «Українська залізниця», її потреби при проведенні державних закупівель, маючи повний контроль, я зверну увагу тут, шановних народних депутатів, над 2 суб'єктами господарювання, над тим суб'єктом, який виробляв стрілочні переходи, запчастини для залізниці, і над тим суб'єктом, який ці запчастини закупав, організував схему
за якою дві компанії, одна з яких підконтрольна народному депутатові, отримала незаконний дохід у розмірі 93 мільйони гривень. В чому, власне, полягала ця схема? Дубневич Ярослав Васильович, будучи народним депутатом і маючи можливість впливати на процеси, які відбувалися в цих двох суб'єктах господарювання, що підтверджується як стенограмами засідань, так і показаннями свідків, призначив на громадських засадах двох помічників, один із яких був керівник підприємства, яке виробляє ці стрілочні переходи, це Дніпропетровський стрілочний завод. Іншим помічником Ярослава Васильовича Дубневича був перший заступник керівника підприємства, яке закупало ці стрілочні переходи. В результаті своєї діяльності було організовано схему, в яку включено ще дві компанії, які були абсолютно зайвими. І в результаті ці дві компанії отримали дохід в розмірі 93 мільйони гривень. Яка є доказова база для цього? Я хотів би звернути увагу, перш за все, на те, що це провадження розслідується вже майже 3 роки. І щодо 8 фігурантів, це розслідування в цій справі закінчено. Тобто доказів для того, щоб притягнути до кримінальної відповідальності 8 фігурантів цієї схеми, є достатньо. Підозри пред'явлені, розслідування закінчено, і зараз фігуранти знайомляться з матеріалами справи. Після цього справа буде готова для передачі до суду. Відповідно, є достатньо доказів для того, щоб притягнути до відповідальності і народного депутата Дубневича, і заради цього ми звернулися до вас із клопотанням. Яка є ще доказова база, про яку я хотів сказати? Дубневич Ярослав Васильович, будучи головою Комітету Верховної Ради з питань транспорту, постійно на засіданнях цього комітету вивчав та аналізував фінансовий стан Укрзалізниці, а також вказував посадовим особам Укрзалізниці та Мінінфраструктури на необхідність проведення відповідних закупівель та проведення відповідних робіт. В одній з стенограм зазначено, що Дубневич Ярослав Васильович, заслуховуючи представників Мінінфраструктури та Укрзалізниці, висловлює незадоволення розподіленням коштів щодо закупівель матеріалів верхньої будови колії. Власне, це ті матеріали, які фігурують у цій схемі. Таким чином, Дубневич лобіював виділення грошових коштів з бюджету Укрзалізниці саме на закупівлю товарів у підконтрольних йому підприємств. Показання свідків, це колишнє керівництво Мінінфраструктури, підтверджують, що Дубневич Ярослав Васильович впливав на діяльність ПАТ «Укрзалізниця», його філії та підприємств через підконтрольних йому службових осіб вказаних суб'єктів господарювання. Компанія, одна із компаній-посередників, безпосереднім бенефіціаром цієї компанії є Дубневич Ярослав Васильович. І, власне, ця компанія залишила в себе 86 мільйонів державних коштів, які могли залишитися в бюджеті Укрзалізниці. Підтвердження цього є витяги із державного реєстру, де Дубневич вважається бенефіціарним власником цієї компанії. Дубневич Ярослав Васильович дуже добре знайомий із родиною керівництва підприємства «Укрзалізниця», яке, власне, закупало ці запчастини для «Укрзалізниці». Зокрема, дружина керівника цієї філії «Укрзалізниці» працює в комітеті транспорту, вона була влаштована туди Дубневичем. Вона представляла інтереси цієї компанії, бенефіціаром якої є Дубневич. І це підтверджується протоколом засідання комітету та рішенням відповідних судів, які є в відкритому доступі. Як я говорив раніше, Дубневич призначив своїми помічниками на громадських засадах Тараненка. Це директор ПАТ «Дніпропетровський стрілочний завод», це підприємство, яке, власне, продавало запчастини, та Пушкаренка, це перший заступник начальника філії «Центр забезпечення виробництва Укрзалізниці», яке закупало ці запчастини для залізниці. Пушкаренко, відповідно, залучив до виконання свого злочинного замислу декількох осіб, що підтверджується листуванням, яке вилучено, і це є в протоколах негласних слідчих розшукових дій. Матеріалами аудіоконтролю Пушкаренка, це, я нагадаю, керівник підприємства «Укрзалізниці», яке закупало запчастини,
було, зокрема, зазначено такі деталі, які мають значення для слідства. 24 листопада 2016 року в ході розмови Пушкаренко підтверджує, що декілька компаній, щодо яких ведеться розслідування детективами НАБУ, в тому числі корпорація КРТ, це, власне, то підприємство, яке отримало 86 мільйонів гривень незаконно, належить Дубневичу, а також називає себе по відношенню до цієї компанії, як ми, виробники продукції, і нас документують. Пушкаренко також вказує, що якщо компанія КРТ, яка належить Дубневичу, визнає та сплатить завдані збитки, то для Дубневича Ярослава Васильовича це буде недопустимо. Крім того, Пушкаренко в цих розмовах дає зрозуміти, що Дубневич особисто зацікавлений у вирішенні питань, пов'язаних із компанією КРТ. Це, власне, та, яка була частиною схеми. Пушкаренко в розмові, які зафіксовані в протоколах негласних слідчих розшукових дій, постійно вказує на необхідність погодити дії з Дубневичем, що він може організувати з ним зустріч, а також вказує на факти їх пов'язаності та підпорядкування Пушкаренка Дубневичу. За результатами судової експертизи, яка проведена Київським науково-дослідним інститутом судових експертиз, встановлено, перше, що заподіяно збитків Укрзалізниці у розмірі 93 мільйони гривень, і що, власне, ці 93 мільйони гривень, які є збитками, заподіяні внаслідок схеми, яка організована через закупівлі запчастин для залізниці, і через те, що в цій схемі з'явилися дві компанії, які не мали жодного відношення для цього процесу. Таким чином, збитки підтверджені у судовій експертизі, і в зв'язку з цим ми вважаємо, що доказів для притягнення до кримінальної відповідальності Дубневича Ярослава Васильовича є достатньо, клопотання є обґрунтованим, і ми звертаємося до парламенту України із клопотанням щодо надання згоди на притягнення Дубневича Ярослава Васильовича до кримінальної відповідальності, а також на його затримання та на його арешт. Дякую. Дякую. Запитання до Генерального прокурора. Запишіться, будь ласка. Отсюда. Краще буде, якщо все ж таки з трибуни, якщо ви не заперечуєте, то матеріали, може, вам подадуть. Жупанин Андрій Вікторович, партія «Слуга народу». Да. Шановний пане Генеральний прокурор, дякую вам за доповідь. Я би хотів вас спитати, ви говорили за те розслідування, яке ведеться проти 8 осіб, що вручені підозри. Як ви оцінюєте доказову базу і, по суті, справу, яку ви нам сьогодні презентуєте, щодо її, можливо, представництва і відстоювання в суді? Дякую. Як я говорив раніше, щодо 8 фігурантів, серед них це керівництво компаній, які продавали, які закупали запчастини для Укрзалізниці, щодо них зібрано достатньо доказів для того, щоб, перше, пред'явити підозру, тобто притягнути до кримінальної відповідальності, і для того, щоб завершити розслідування щодо цих осіб. Тобто ця справа фактично готова для передачі до суду, і ми оцінюємо перспективи цієї справи з точки зору обвинувачення як позитивні. Наразі йде стадія ознайомлення з матеріалами справи, тільки це нас стримує від передачі справи до суду. Дякую. Чийгоз, Ахтем. Прошу передати Ар'єву. Ар'єв. Пане Руслане, у мене до вас дуже просте питання. Ми всі знаємо, що в регламентному комітеті більшість належить монофракції, монобільшості в Верховній Раді. Я читаю зараз висновок комітету з цього приводу. Докази відсутні, не надані. Жодна з форм організації злочину не підтверджена жодним доказом. Відсутні будь-які докази про розроблення Дубневичем плану вчинення злочину і так далі. Прокоментуйте, будь ласка, рішення комітету. Я не можу коментувати рішення комітету, оскільки це є органом українського парламенту, його рішень. І рішення українського парламенту ми не коментуємо. Але доказів
для того, щоб обґрунтувати вину Дубневича у вчиненні цього злочину, є достатнім. Матеріали, які я приніс з собою, вони додаються до клопотання. Вони містять в собі, зокрема, всі документи, всі показання свідків, навіть деякі розшифровані протоколи негласних слідчих розшукових дій. Вони підтверджують все те, на що ми посилаємося. Якщо ви звернули увагу, якщо можливо, я закінчу. Клопотання складається з двох частин. Перша частина – це, власне, те, що ми стверджуємо як сторона обвинувачення. Друга частина – це ті докази, які додавалися і які підтверджують вину. Чому комітет таке прийняв рішення, я говорю ще раз, ми цього не можемо коментувати. Дякую. Слово надається Соболєву Сергію Владиславовичу. Шановний Генеральний прокурор, у мене питання пов'язані. Я так розумію, що ключове обвинувачення пана Дубневича в тому, що він, користуючись своїм службовим становищем, як голова транспортного комітету, створював умови для незаконного отримання коштів. Чи знаєте ви, що сьогодні парламент, якщо я не помиляюсь, 6-м питанням буде розглядати питання про те, що членам транспортного комітету дають право ділити мільярдні кошти і встановлювати, куди їх направляти в регіонах, безпосередньо на будівництво доріг. Автором цього законопроекту є член фракції «Слуга народу». Чи не вбачаєте ви чергові десятки справ стосовно цього? Дякую. Шановний Сергію Владиславовичу, шановні народні депутати, слідство, очевидно, що може дати оцінку і всім іншим законопроектам, але я хотів би звернути увагу, що далеко не в кожного депутата транспортного комітету помічниками на громадських засадах є керівники підприємства, яке продає, і керівник підприємства, яке закупає запчастини для Укрзалізниці. І не кожен із цих помічників є прямо підконтрольний народному депутатові. Але якщо такі обставини мають такі ознаки, очевидно, що тут є ознаки злочину. Дякую, шановні колеги. Час вичерпано. На відповіді не буде часу, на жаль. Ну, тобто ви можете задати питання. Голосувати поки що рано. Так не ви ж виступаєте, що ви так перебентежитесь? Шановні колеги, будуть ще виступи від фракцій. Ви ж знаєте процедуру, ви ж не перший раз. Ви ж не перший раз в залі. Да, і Генеральний прокурор теж. Шановні колеги, давайте надамо слово народному депутату Дубневичу. Дякую. Вам принципово? Ні. Ні. Тоді все. Час закінчено. Переходимо. Буде питання від фракції. Ще окремо час на запитання від фракції, да, на виступи від фракції. Була хвилина на табло, так не можна робити. Ну так не можна робити, була хвилина на табло, дайте, будь ласка, задати. В межах фракції ви виступите, я впевнений вам при тому. Запис від депутатів. Да. До цього підійшов заступник вашого голови, сказав, що більше бажаючих виступати немає. Дякую. Переходимо до... Дякую. Дякую, Руслану Георгійовичу. Дякую. Руслану Георгійовичу, сядьте, будь ласка, на місце. Слово для пояснення надається народному депутату України Ярославу Васильовичу Дубневичу. Дякую, Руслану Георгійовичу. Ярослав Васильович. Час до 15 хвилин. Добрий день, шановний пане голово, шановні колеги народні депутати. Ми тільки що всі почули, в чому мене намагається звинуватити слідчий НАБУ та Генеральний прокурор, а саме
розглядав на засіданнях комітету з питань транспорту, будучи його головою, проблемні питання діяльності Укрзалізниці, був обізнаний з фінансовим планом Укрзалізниці, організував і керував процедурою закупівлі з метою заволодіння 93 мільйонів гривень. Нібито надавав незаконні вказівки особам, використовуючи статус народного депутата та голови комітету. На моє переконання, це звучить абсурдно, особливо коли ці твердження містять в юридичному документі, погоджено Генеральним прокурором, а не в журналістській статті, для якої головне сенсація. Але перед тим, як дати пояснення по суті, я прошу звернути увагу на висновок профільного комітету з питань регламенту, який вам розданий, на жаль, за декілька хвилин до початку розгляду питання. А тому не впевнений, що ви мали час з ним ознайомитись. Ми вчора більше 3 годин з'ясовували обґрунтованість, достатність та законність подання, за наслідками чого профільний комітет склав висновок, в якому зазначив, що подання не містить підтвердження того, що, перше, мною були надані вказівки та організовано проведення процедури відкритих торгів. Друге, що я виконував функцію з організації злочину та надавав вказівок щодо розроблення плану з контрольованої закупівлі, розподіляв функції між особами, що вчиняли кримінальне правопорушення та впливав на організацію відкритих торгів. Третє, відсутня інформація на підтвердження того, що мною було надано вказівку щодо підготовки документів для участі в торгах ТОВ «Арго». Четверте, відсутня інформація на підтвердження узгодження мною схеми використання посередником між Дніпропетровським заводом і «Арго». П'яте, із зазначено незрозуміло, хто він має особисто розподілити та узгодити ціну продукції. І шосте, відсутні підтвердження того, що я заволодів коштами в розмірі 93 мільйони. У висновку комітету вказано, що кримінальна правова кваліфікація моїх діянь не підтверджена доказами, докази відсутні та не надані. Фактична можливість вчинення цих діянь відсутня об'єктивна сторона складу злочину. Вважаю, що висновки профільного комітету переконливо свідчать про реальну відсутність конкретних фактичних даних про вчинення мною злочину, в тому і про необґрунтованість, недостатність подання та відсутність доказів. Це висновок комітету з питань регламенту, а не мої пояснення. Висновок подання внесено в Раду з єдиною метою – політичний популізм, що не робить честі Генеральному прокурору, САП та НАБУ. 5 разів подавався проект подання відносно мене на розгляд Генеральному прокурору. 4 рази вони були повернуті, тричі попереднім Генеральним прокурором Луценком і 1 раз у вересні цього року діючим Генеральним прокурором Рябошапком Русланом Георгійовичем. Знаковим є 4-й проект, внесений у вересні цього року, але повернуто Рябошапком. Зауважу, різниці між текстом 4-го подання, яке не підтримане Рябошапкою, і 5-тим поданням, яке через тиждень вже підтримане Генпрокурором Рябошапкою, немає. Звісно, я бачу в цьому тільки політичне підґрунтя. Незважаючи на мої клопотання та вимоги регламенту, докази на підтвердження, викладеного в поданні, вчора на засідання комітету не надано, вони навіть не принесені НАБУ, САП і Генпрокуратурою. Це не дало змогу пересвідчити, чи існують вони взагалі, і чи йдеться в них про те, що стверджується, чи містять вони свідчення про факти. Крім змонтованого НАБУ відеоролику, який був показаний на комітеті та продемонстрований на засіданні комітету, САП нічого не було надано. Чи було порушено моє право на захист? Було порушено. Словосполучення «обґрунтована підозра» передбачає наявність існування фактів або інформації, які б переконали неупередженого спостерігача в тому, що ця особа вчинила злочин. Це визначення надано Європейським судом з прав людини. Докази – це свідчення про факти, а факти, які підлягають доведенню, організація, розподіл і керування мною злочином. Натомість подання насичене твердженнями та посиланнями нібито на докази, які їх підтверджує, але де в них я? Я не скоював того, в чому мене звинувачують. Зазначені в поданні є припущеннями, з чим погоджувався і генпрокурор, діючий генпрокурор Рябошапка, повертаючи в САП попередній проект подання, який є абсолютно ідентичним тексту цього теперішнього подання. Я коментую подання, а не відеоролик, змонтований на замовлення НАБУ, який було показано на регламентному комітеті. Тепер по суті. Перше.
поданні стверджується, що для вчинення заволодіння я використав службове становище, а саме статус народного депутата та голови комітету. В мене запитання: як? В ролику ми бачили, що 13 травня 2015 року, де я вказував на необхідність фінансування колії, так, а на це вказував, але за яких обставин і в контексті якої розмови з заступником міністра інфраструктури. До того, як я сказав цю репліку, наголошую, це маніпулювання НАБУ, був виступ Шульмейстера, на той час заступника міністра інфраструктури, який він почав словами: «Я прошу о помощи». Він звертався до членів транспортного комітету. Да потому что вы чем-то, вы чем находится железка сейчас, мы без помощи не вырулим. Это точно. Стенограма засідання комітету від 13.05.15 року, як буде мати у вас потреба, ви можете на комітеті, на сайті комітету її прочитати повністю. За участі тих же свідків, що свідчили про те, що всі вони наголошували на недостатності фінансування інфраструктури колії, що призводить до необхідності зменшувати швидкість пересування, тобто збільшувати час обігу вагонів, тобто зменшувати доходи Укрзалізниці. І це є прямі втрати Укрзалізниці, наголошую. Саме тому ми на транспортному комітеті не раз піднімали питання недолугого керівництва Укрзалізницею. Що це для когось є секретом? Що вагони їздять, що поїзди пасажирські затримуються на годину і більше? А саме тому, що в Укрзалізниці засіли такі собі керівники, які замість того, щоб піднімати тягу, локомотиви, які мають працювати і на доходи Укрзалізниці та інфраструктуру, закупляють рушники, підстаканники, шампанське і створюють собі сабантуї. Те, що мені тут закидується як злочини, є логічним та законним. Функцією комітету болювання проблеми Укрзалізниці, що створює міністри, керівники, із року в рік. Теперішні члени транспортного комітету не раз будуть піднімати це питання на своєму профільному комітеті. Чи не є абсурдним припущення, що голова комітету має вплив на підприємства галузі, тобто може дати вказівку, яку неможливо не виконати? Тоді ми повинні прийняти за аксіому, що голова комітету правової політики може дати вказівку Верховному суду, міністру внутрішніх справ і так далі, яку вони мають виконувати. Голова комітету податкової і митної політики дати вказівку митниці вчинити контрабанду. І таких абсурдних прикладів, до речі, можна навести безліч. Друге. Стверджуючи, що я залучив співучасників, розподілив ролі та давав їм незаконні вказівки, керував злочином, в мене запитання: де докази? Подання не містить доказів, і це встановлено і висновком регламентного комітету. Такі подання згадуються 8 співучасників, проте стверджується, що я давав вказівки 3 з них, але ці особи не підтверджуються, відповідні їх покази відсутні, інші докази, покази письмові та речові докази відсутні. Ви знаєте, це взагалі дуже креативна позиція слідства всіх потенційних свідків перевести в статус підозрюваних осіб, щоб в такий спосіб виключити їх можливі показання, які б не співпадали з позицією слідства. Тобто цих людей завчасно зганьбили, їх об'єктивні свідчення судом не брались до уваги. Вся логіка слідства побудована на презумпції винуватості і намагання за будь-яких сфальшованих та надуманих фактів сфабрикувати справу. Так, я зустрічався зі своїми помічниками, з якими знайомий багато років, але я не вів ті розмови, які мені приписують. А головне запитання: навіщо це мені? Слідство і Генпрокурор стверджує, що я нібито організував заволодіння грошовими коштами Укрзалізниці шляхом організації процедури відкритих торгів. Наголошую, відкритих торгів шляхом процедури. Проте доказами, навіть тими, які зазначені в поданні, підтверджується, що процедура ініційована в зв'язку з наявністю потреби Укрзалізниці. Укрзалізниця в цій продукції на формування потреби я не впливаю. У порядку, встановленому внутрішніми наказами Укрзалізниці та Законом про державні закупівлі. Є неправдою твердження, що річним планом закупівлі філії не було передбачено цієї закупівлі. Сторінка 47 подання. Достовірну версію цього плану складено в грудні
2015 року. Вчора я надав на засіданні комітету, і Генпрокурор його не заперечив. Четверте. Щоб нібито завищення ціни це не відповідає дійсності та не підтверджено жодним доказом. В поданні є посилання на товарознавчу експертизу, яка доводить ринковість та економічну обґрунтованість ціни переможця торгів. Ціна визначена за наслідком процедури відкритих торгів. Висновки економічних експертиз, на які посилається Генпрокурор, не доводять факту завищення. Також, як і не доводять факту нанесення збитків. Щодо нібито незаконного обрання процедури відкриті торги замість переговорної, я не буду коментувати детально, але зверну увагу лише на два факти. Перший. Закупівля у одного учасника за переговорною процедурою не є конкурентною процедурою на відміну від відкритих торгів і не застосовується Укрзалізницею. Другий. Матеріалами підтверджується, що в процедурі закупівлі разом із ТОВ «Арго» брали участь підприємства, які є дилерами іншого виробника українського – Керченський стрілочний завод. Українське підприємство, яке на той час мали право брати в 2015-2016 році. Третій. Відсутні рішення компетентних органів АМК або суду, що Укрзалізниця порушила процедуру визначення законом закупівлі. Тобто неможливо говорити про відсутність інших виробників, крім Дніпропетровського заводу. Підсумовуючи, хочу звернути увагу на висновок Комітету з питань регламенту, де сформульовано висновок, що кримінальна правова кваліфікація моїх діянь не підтверджена доказами. Докази відсутні, докази не надані, фактично можливість вчинення цих дій відсутня. Відсутня об'єктивна сторона складу злочину. Вважаю, вказані вище доводи переконливо свідчать про упередженість прокурора, про реальну відсутність конкретних фактичних даних, про вчинення мною будь-якого злочину. Я стверджую, що не брав участі і не вчиняв того, в чому мене підозрюють. Я стверджую та гарантую, що всі заявлені ризики можливого мого переховування від прокурора органу досудового розслідування від слідчого судді чи суду є безпідставними. Я не маю намір переховуватись і не вмію використовувати будь-які свої можливості. Я доведу свою невинуватість в встановленому законом порядку. Я сподіваюся, що Верховна Рада продемонструє дотримання принципу верховенства права, законності, презумпції невинуватості, а не буде повторювати методи, які самі засуджують і скоюють політичну розправу руками правоохоронних органів, граючи з ними в піддавки. Тому, шановні народні депутати, при прийнятті рішення прошу задуматись над якістю обґрунтованості та достатністю внесеного подання, а не керуватись медійним кліше та ярликами, які майстерно супроводжують цю подію. І ще хочу наголосити, ви, шановні мої колеги, депутати, будете голосувати 3 постанови. Перша постанова – це щодо зняття недоторканності. Я сам буду голосувати за цю постанову, тому що я голосував і завжди наголошував, що депутати не мають мати недоторканності. Щодо другої, третьої постанови, вам, шановні колеги, визначатися. Подивіться не відео і не сюжети, інформаційні сюжети, а подивіться висновки комітету і регламентного комітету, де більшість є від монобільшості вашої, де голова від монобільшості, і вже голосуйте, вже після цього голосуйте, як вам підказує совість. Дякую за увагу. Дякую, Ярослав. Слово для оголошення висновку комітету надається голові Комітету з питань регламенту, депутатської етики та організації роботи Верховної Ради України Кальченку Сергію Віталійовичу. Шановна президія, шановні народні депутати, регламентний комітет на вчорашньому засіданні розглянув за участі Генерального прокурора Рябошапки Руслана Георгійовича, народного депутата Дубневича Ярослава Васильовича 3 подання. Про надання згоди на притягнення до кримінальної відповідальності народного депутата Дубневича Ярослава Васильовича, про надання згоди на затримання Дубневича Ярослава Васильовича і про надання згоди на обрання стосовно народного депутата Дубневича запобіжного заходу у виді тримання під вартою арешту, які підтримані і внесені до парламенту Генеральним прокурором. Щоб не повторюючи те, що вже було сказано Генеральним прокурором,
Висновки ви маєте. Я лише скажу, що під час розгляду подань на засіданні комітету було надано слово Генеральному прокурору та на його пропозицію переглянуто відеозапис, заслухано аудіозапис негласних розшукових дій, а також заслухано народного депутата Дубневича і його адвоката Пелюка. Після обговорення подань комітет ухвалив висновки. Висновки ті ви маєте, в яких комітет вважає, що всі три подання про надання згоди на притягнення до кримінальної відповідальності народного депутата Дубневича Ярослава Васильовича, про надання згоди на затримання народного депутата України Дубневича Ярослава Васильовича і про надання згоди на обрання стосовно народного депутата України Дубневича Ярослава Васильовича запобіжного заходу у виді тримання під вартою арешту, які ініційовані заступником Генерального прокурора, керівником спеціалізованої антикорупційної прокуратури Холодницьким 11 жовтня 2019 року, підтримані і внесені до Верховної Ради України Генеральним прокурором Рябошапкою 17 жовтня 2019 року, є законними, оскільки ініційовано, підтримано і внесено належними суб'єктами з дотриманням особливостей, передбачених частиною 3 статті 80 Конституції, частиною 2 статті 482 Кримінально-процесуального кодексу і частиною 2 статті 218 Регламенту парламенту. Комітет також висловив низку зауважень, зазначених у мотивувальній частині висновків щодо достатності, обґрунтованості подань, законності одержання доказів, зазначених у поданнях. Дякую за увагу. Дякую. Шановні колеги, переходимо до обговорення питання. Прошу записатись на виступи від фракцій та груп. Федина Софія Романівна. Герасимов Артур Володимирович. Шановний пане головуючий, шановні колеги, шановні українці, шановні журналісти. Ви знаєте, фракція політичної партії «Європейська солідарність» є державницька і послідовна політична сила, тому одразу хотів би сказати, що ми будемо підтримувати зняття депутатської недоторканності. І хотів би нагадати, що Закон про зняття депутатської недоторканності, який вступить в дію за декілька тижнів, був ініційований Президентом України Петром Порошенко, якщо хтось забув про це. Але хотів би сказати, що сьогодні не всім народним депутатам, на жаль, але все ж таки було роздано рішення комітету регламентному, в якому хотів би нагадати, переважна більшість членів комітету представляє фракцію «Слуга народу». Цитую це рішення, цитую текст, який розданий народним депутатам. Слід зазначити, що за змістом подання докази відсутні й не надані. Повноваження відсутні, фактична можливість відсутня, відсутня об'єктивна сторона складу злочину. Це рішення комітету, проголосоване вчора, який детально вивчив всі ці речі. Але хотів би сказати, чому це сьогодні організовано? Чому це організовано як шоу, як політичне шоу? А саме тому, щоб відволікти увагу від тотальних провалів на міжнародному треку. Ви подивіться, що сталося тільки за останні дні. Відступ українських військ, провали на датському напрямку, провали на напрямку Сполучених Штатів Америки, де зараз тільки завдяки неймовірним зусиллям, в тому числі представників опозиції, підтримується двопартійна підтримка, і по якій завдано нищівного удару. Подивіться, що твориться з позицією Угорщини, яка програна саме зараз, в останні тижні. З позицією Чехії, подивіться заяви керівництва Чехії. Заяви керівництва країни відносно НАТО. Потрібно тільки одне – підтвердити, що керівництво України, воно веде країну в НАТО. Підтвердити це, щоб не сталося, як в 2010 році, коли Янукович розвернув країну від НАТО. Чого зараз поступаєте, як Янукович? Ви що, боїтеся Кремля і Путіна? Українська армія Путіна і Кремля не боїться. Українські волонтери Путіна і Кремля не бояться. Чому нинішня українська влада боїться Кремля і боїться підтвердити прагнення України стати повноправним членом НАТО? Саме про це заяви пана Кулеби, саме про це заяви вищого керівництва країни. Тому, шановні колеги, політичне шоу
за декілька тижнів до скасування депутатської недоторканності, яка почне працювати з 1 січня, це є тільки спосіб відволікти увагу. А відносно рішення комітету хотів би ще раз процитувати. Докази відсутні і не надані, відсутня об'єктивна сторона складу злочину. Дякую за увагу. Загородній Юрій Іванович, "Опозиційна платформа – За життя". Шановний Дмитро Олександровичу, шановні народні депутати, згідно статті 218 частини 3 Закону України про Регламент Верховної Ради України, подання про надання згоди на притягнення до кримінальної відповідальності, затримання чи арешт народного депутата повинно бути вмотивованим і достатнім, містити конкретні факти і докази, що підтверджують факт вчинення зазначеної в поданні особою суспільно небезпечного діяння, визначеного Кримінальним кодексом України. У поданні про затримання чи арешт повинно бути чітке обґрунтування необхідності затримання чи арешту. Ознайомившись з матеріалами, які були надані Генеральним прокурором, а нам, як членам регламентного комітету і мені особисто, ці матеріали були надані за 2 тижні до того, як це питання розглядалося. Так от, ознайомившись з цими матеріалами, а також вчора, розглядаючи всі ці питання на засіданні регламентного комітету, ми не почули достатніх доказів звинувачень щодо народного депутата Дубневича Ярослава. На моє запитання, чи буде народний депутат Дубневич ухилятися від слідства, чи буде він переховуватися від слідства під телекамери в присутності Генерального прокурора і керівника САП, народний депутат Дубневич ствердно відповів: ні, переховуватись не буду, буду все діяти згідно законів України. Тому, виходячи з вище сказаного, "Опозиційна платформа «За життя» не буде підтримувати подання Генерального прокурора України. Шановний Дмитре Олександровичу, звертаюся до вас з проханням зараз передати слово народному депутату Іллі Киві. Враховуючи, що ви не встигли задати питання, 30 секунд на запитання і хвилину на відповіді Генеральному прокурору. 30 секунд. Скільки? 30 секунд. Добре. Вельмишановний Генеральний прокурор, у мене до вас є дуже важливе питання, яке просили поставити мені мешканці міста Одеси. Людей дуже обурює ваша позиція стосовно справи вбивців Стерненка, яку ви не довели до кінця, а злили в Службу безпеки України, де вона ховалась на протязі 2 років. Вони питають, що вас наштовхнуло на ці противоправні дії, коли вбивця, який забрав життя батька 3 дітей... Давайте, колеги, задавати питання в рамках теми обговорення. Руслане Георгійовичу, до хвилини відповіді. Включіть з місця мікрофон Генеральному прокурору. Шановний пане голово, я так розумію, що ми сьогодні розглядаємо подання про зняття недоторканності із народного депутата зовсім іншого. І питання Стерненка не є предметом розгляду в парламенті, тому просто, щоб не забирати час шановних народних депутатів, я думаю, що іншим часом я достатньо давав відповіді на це запитання і на комітеті, і публічно. Я не бачу сенсу зараз витрачати час знову на це. Дякую, Руслан Георгійович. Лозинський Роман Михайлович, фракція «Голос». Прошу передати слово Сергію Рахманіну. Сергій Іванович Рахманін. Шановні колеги, я думаю, що ніхто з присутніх в залі не сумнівається в тому, що Верховна Рада ніколи не була, не є
не має бути і не буде адвокатом, прокурором чи судом. Для цього, відповідно до Конституції і чинного законодавства, є компетентні органи, які розберуться. По-друге, я нагадаю про те, що відповідно до процедури, те, згоду на що ми даємо сьогодні, надає лише можливість відповідним органам клопотати у суді про певні заходи щодо людини, питання якої ми розбираємо. Третє. Я нагадаю вам, тим, хто забув, що під оплески у цій Четвер, 31 жовтня 2079, день окупації Криму Росією. В ефірі інформаційна служба «Заман». Я Олеся Галич. Вітаю вас. Україна прагне поглибити співпрацю з НАТО. Про це заявив Володимир Зеленський. Сьогодні до Києва прибула делегація Альянсу на чолі із генсеком Єнсом Столтенбергом. Вже відбулося засідання комісії Україна-НАТО. У вступному слові Єнс Столтенберг підтвердив позицію Альянсу щодо підтримки суверенітету та територіальної цілісності України. В свою чергу Володимир Зеленський подякував генсекові, зокрема, за наполегливі вимоги щодо Росії припинити агресивні дії та вивести війська з окупованих територій України. Ми підтверджуємо невпинну підтримку України. НАТО не визнавало і не визнає незаконну анексію Криму Росією. Всі члени Альянсу єдині в своєму засудженні дії Росії. Мінські угоди повинні виконуватись в повній мірі усіма сторонами, і ми очікуємо, що Росія буде виконувати свої зобов'язання за цими угодами. Ми високо цінуємо, що минулого року на саміті в Брюсселі лідери країн Альянсу підтвердили рішення Бухарестського саміту 2008 року про те, що Україна стане членом НАТО. Зі свого боку, ми розуміємо, що тільки ефективні реформи є запорукою нашого членства в Альянсі. Знову важкі міномети на фронті. Проросійські збройні формування застосували на Донбасі міномети 120-го калібру. Це сталося минулої доби поблизу селища Новотошківського. Це зовсім поруч із Золотим, де українські війська відходять у тил. Трохи дрібнішого калібру міномети стріляли ще на 3 ділянках фронту. Стрілецька зброя та гранатомети не змовкали на всій лінії зіткнення. Всього штаб ООС зафіксував майже 20 випадків порушення режиму тиші минулої доби. Тільки уночі обстріли припинилися. Висока інспекція «Золоте-4» на Луганщині відвідав заступник керівника місії ОБСЄ в Україні Марк Етерінгтон. Його супроводжували командувач ООС Володимир Кравченко та керівник української сторони в спільному центрі контролю та координації Олександр Борщевський. Українці показали спостерігачам процес відведення сил і розповіли про плани відновлення місцевої цивільної інфраструктури, ремонт доріг та медичне забезпечення населеного пункту. Після цього представники місії перейшли на сторону, контрольовану бойовиками, і поспілкувалися із мешканцями села Катеринівка, яке після остаточного відведення Збройних сил України опиниться у сірій зоні. Президент Чехії запросив на офіційний прийом прокремлівських кримських татар. Про це повідомило чеське видання «Денік Н». Прийом відбувався у Праському граді з нагоди 101-ї річниці утворення Чехословаччини. Серед запрошених була представниця маргінальної організації «Крим Берлігі» Таміла Німетулаєва. На її сторінці у Фейсбук одразу з'явився допис подяка президентові Чехії за визнання Криму частиною Росії та щорічні запрошення на день народження Чеської Республіки. Посольство України в Чехії вже висловило рішучий протест у зв'язку із запрошенням на офіційні заходи представників організації «Крим Берлігі». МЗС назвало інцидент провокацією. Ми робимо все можливе для того, щоб в наших контактах з нашими західними партнерами, в даному випадку з чеськими, говорити про те, що за цим не криється жодної конструктивної взаємодії, а лише намагання приховати протизаконні міжнародно-правові злочини Російської Федерації.
І, безумовно, робимо все для того, щоб жодних контактів з представниками окупаційної влади та їхніми маріонетковими організаціями не відбувалося. Здесь, конечно же, должна быть адекватная реакция украинского государства. И, с другой стороны, это говорит о том, что нам нужно активно и системно работать во многих странах. И работать не только на уровне дипломатов, а работать на уровне гражданского общества, на уровне людей. Комітет закордонних справ Конгресу США ухвалив резолюцію проти участі Росії у саміті країн Великої Сімки. Про це повідомив конгресмен Альбіос Рейс, який був ініціатором голосування. Він наголосив, що Росії не можна дозволити брати участь у саміті через агресію в Україні, дестабілізацію на Близькому Сході та численні порушення прав людини. Since Russia was suspended from the G8 in 2014, Коли Росія була виключена із Великої Вісімки у 2014 році після її агресії в Україні, інші 7 країн погодилися на кілька умов, які вона мала виконати, перш ніж їй би дозволили брати участь у майбутніх самітах. Росія не виконала жодної. Вона чинила ще більшу агресію в Україні і підривала демократію в інших країнах, включно зі США. Смертельне ДТП із кримськими чиновниками. Авто із урядовцями окупованого півострова вдарилося у відбійник та перекинулося у Підмосков'ї. За кермом ленд-крузера «Прадо» був так званий заступник міністра з охорони здоров'я анексованого Криму Валентин Савченко. Він та начальник управління стратегічного розвитку Кримського Мінздоров'я Ілля Турчиненко травмувалися. Ще один пасажир, директор Кримського інформаційно-аналітичного медичного центру Іван Сагайдак, загинув. Проти Савченко відкрили кримінальну справу за порушення правил дорожнього руху, що призвело до смерті людини. Лише 6 тисяч дітей в окупованому Криму навчаються кримсько-татарською мовою. Їх кількість суттєво зменшується. Про це заявив постійний представник президента України в Криму Антон Кореневич. Дітей, які навчаються українською, лише 250. Росія усіма засобами проводить політику русифікації кримської молоді. Крім того, освіта на окупованому півострові вкрай мілітаризована. Загони юнармії діють у всіх районах півострова. Дітей одягають у військову форму і вчать користуватися зброєю. Україна має проводити цілеспрямовану політику щодо протидії Росії. Перша рекомендація – це підтримка кримсько-татарських освітньо-культурних центрів на території підконтрольній уряду України. Ми можемо створити та виростити це покоління громадян України, які будуть знати, що таке Україна, будуть знати традиції свого народу, звичаї свого народу і будуть готові повернутися додому, до себе, бо це їх дім. Це не дім тих, хто прийшов з півдня, сходу, це їх дім. І, відповідно, вони будуть повертатися туди і готувати повернення української держави. Абітурієнти з окупованих територій мають вступати до всіх вишів України. Таку думку висловила міністр освіти і науки України Ганна Новосад. Зараз випускники з Криму та окупованої частини Донбасу вступають через спеціальні освітні центри за спрощеною процедурою. Для цього їм необхідно мати лише українське свідоцтво про народження. Однак кількість таких вишів обмежена, каже Новосад. На думку міністра, абітурієнтам потрібно надати більші можливості для вибору. Зауважу, цьогоріч за спрощеною процедурою до українських закладів освіти вступили понад 1600 абітурієнтів з окупованого Донбасу і майже 300 з Криму. 5 років ми надаємо цим вступникам з непідконтрольних територій із Донбасу і Криму доступ лише до обмеженого переліку закладів вищої освіти. Ті, хто вступають з Криму, мають доступ на такому поясі південному, так, до закладів вищої освіти в Миколаєві, Херсоні, інших південних областях. А ті, хто вступають з окупованого Донбасу, вступають за цією спрощеною процедурою лише до переміщених університетів. І ми маємо переосмислити доступ для цих абітурієнтів.
Верховна Рада взялася за захист культурних цінностей на окупованих територіях та проголосувала у першому читанні законопроект, який дозволить Мінкульту напряму призначати директорів тамтешніх музеїв. За даними депутатів, йдеться про 94 музеї, які знаходяться на окупованій частині Донеччини і Луганщини, а також в анексованому Криму. Лише на півострові понад 1 мільйон музейних експонатів, які належать Україні. Суть в том, что проголосован в первом чтении законопроект, который предусматривает создание некоторых механизмов, которые будут влиять на принятие решений по тем объектам музейного значения, находящиеся на оккупированных территориях. Мы пытались в течение года поработать с Министерством культуры и по программе ЮНЕСКО, в частности по Бахчисарайскому заповеднику. Но нам необходимы были изменения в законодательстве. Це всі новини цього випуску. Оновленою інформацією кримсько-татарської вже за годину поділиться Гульсум Халілова. А з хвилини на хвилину має розпочатися спільна прес-конференція генсекретаря НАТО Єнса Столтенберга та президента України Володимира Зеленського. Телеканал АТР буде транслювати це в прямому ефірі, тому залишайтеся з нами. В 1515 году в Крымском ханстве трон наследует Мухаммед Гирай I. Почему его называют правителем нового времени? Как ему удалось объединить под своей властью неспокойную ногайскую орду и симпатии народа? Он не придерживался консервативных взглядов. Вся его энергия была направлена на укрепление авторитета государства и признание его во всем Джучьевом улусе. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гираев» в эту субботу, 2 ноября в 17:35 по крымскому и в 16:35 по киевскому времени на телеканале АТР. Мухаммед Гирай I. Собиратель земель. Часть 1. Acaba bugünkü günde ana tilimizde serbest laf etken vatandaşlarımızın sayısı ne kadar? Onlar ne derecede ana tilimizde yaxşı laf eteler? Elbette ki rahatlık günlerinin sabahını böyle ciddi suallerle başlamak zor ama gereklidir. Alime Hanım, milli mektep o sizin balanız. Onu siz doğdunuz, siz onu osturdunuz. Mektepte çalışkanda öyle bir imkanlar peyda oldu milli mektep açmağa. Böyle etip milli mektebin tarihi başlanған еді. Ve 1 сентябрь 93 senesi biz ballarını kabul ettik anda. 7'de gittik işe, onda işten qaytaydık. O kadar bir ağır işimiz edi, mektepni көтермеге. Nasıl bir hükümet gelmese de, keyin bizim torunlarımız, ballarımız milli mektepke baracak. Çünkü biz Gazprom нас bize yol gösterdi. Öyle yoldan gideceğimiz. Asıl bu dünyada anam her vakit aytaydı. Balam, nasıl olsa da, nasıl ne yapsalar da her vakit yaxşılıq yapmağa tırışmak gerek deydi. Men ketem jenki, atımның başı aylandı ahiret betke. Senin için yaşadım, sensiz ölsem. Bilmem nasıl kirermen men boş cennetke. Men bilesem inşallah biz de boş cennetke kirmemiz. Milli mektebini kurduk. Bizler olmasak kim gelecek? Endi çok sıkıntılarımız yok. Endi bizim nesilimiz kaldı. Ya bizim nesilimizin, bizim balalarımızın, torunlarımız ne kalacak? Eğer de milli mektep vermeseler pek büyük hata eteler. Bunu anlamak gerekler. Bu bizim Kırım Tatar milletimiz. Buyuk onlardamız. Alime Simidlayeva bugün bizlerini öz evine davet etti. Kettik. Dünyanın pek çok milletlerin tillerinde türkü yırlagan büllür sesli sanatçı kirmege yer yok edi. Bahor zalı şişip turdu, ayak üstüne dağ gibi baka edik. bütün dünyanı
концерттеринен айланып чыккан Несрин Сипахи. Во второй половине 1988 года массовые акции крымских татар охватили все регионы проживания. Новой для национального движения формой борьбы стали забастовки. 11 сентября 1988 года в поселке Ленина Крымской области около 500 крымских татар провели демонстрацию. Демонстрантов избивали дубинками, были задержаны около 100 человек. Но несмотря на продолжающиеся выступления, в декабре 1988 года заместитель председателя Крымского облисполкома Федуличев заявил, что комиссия Совета министров СССР и прокуратура СССР, побывавшая в Крыму, категорически запретила прописывать крымских татар в Крыму. Массовые акции крымских татар 1988 года. Часть 2. В программе «Тарих Сыдасы» с Гульнарой Бекировой. Теперь и по субботам. Смотрите в субботу, 2 ноября в 18:30 на телеканале АТР. Dedim ma керек Обаманың yanına бармаға. Ана қоржылары мен қоймас. Бізге әбет ол яш нәсілін жоймамақ керек. Мына иш. Bir taraftan ev kuraydık, ikinci taraftan bala bakaydık, üçüncü taraftan repetisiyalar yapaydık benim evimde. Sanksiyalar yaptılar bana. Eğer geçmesen biz sana akça vermeyeceğimiz dediler. Mutlaka Kırım'a kaytacağımız. Öyle bir tez hareketler olacak ki özümüz de duymay kalacağımız. Kırım hükümeti değiller. Ya da Kırım parlamenti değiller. Yanında Kırım halkı yok da. Bizim tarihimiz olğan kadar etraftaki devlet ve halkların tarihleri yoktur. Adaletsizlik yaşagan sayın ona karşı adaletperverlik olacak. Ben o kadar yıldız olmak istemeyeyim. Ben yıldız değil, ben galaktika. Bir-birimizden pek uzaklaşan bir günde bir-birimizге yakınlaşmağa sebepler ve fırsatlar kıdırayıq. Adamlar çöberek yaşaganda bizim bestekarımız müzik çalar. Son ne? 40 yıl bir yerde yaşap biz subyetsiz bir-birimizin pek yaxşı anlayıq. Demek televideniye o işlerini yapar. Bazar kuni Kiyev'de saat 19'da, Kırım'da saat 20'de Gönül Gönül'den programmasını seyrediniz. Більше 1000 виступів та безліч крутих музичних проєктів. Про все це поговоримо в програмі Джангло Студіо з мультиінструменталістом та засновником гурту «Йогурт» Кирилом Бородіним. Дивіться програму Джангло Студіо за київським часом о 18:30, за кримським о 19:30 на телеканалі АТР. Enfes, Kırım Tatar Kavesi. На південно-східному фланзі Альянсу і є невід'ємною частиною євроатлантичного безпекового простору. У ньому Україна є не лише споживачем, а й багаторічним постачальником безпеки. Мені було приємно почути, що в НАТО визнають професійність
українських військових і дуже цінують наш внесок у спільну співпрацю. Не будучи членом НАТО, наша держава бере участь в усіх операціях і місіях Альянсу. А успішні операції української армії вивчають кращі військові вузи країн, що є членами НАТО. Ми вдячні вам за незмінну підтримку нашої незалежності, нашого суверенітету і територіальної цілісності України в межах її міжнародно визнаних кордонів, включаючи півострів Крим. Сьогодні ми підбили підсумки співпраці, оцінили досягнуте та обмінялись думками про посилення нашої взаємодії. Комплексний пакет допомоги НАТО для України є історією успіху. Ми покращуємо сумісність наших Збройних сил з Альянсом і зміцнюємо можливості для захисту власної країни. Сьогодні ми домовились про оновлений консолідований пакет проєктів і практичних заходів. Обговорили перспективи нашої співпраці в рамках програми розширених можливостей НАТО. Я довів сьогодні, що Україна вже готова вийти на цей новий рівень партнерства з Альянсом. Ми також продовжимо спільне зміцнення безпеки і стабільності у Чорноморському регіоні. Будемо нарощувати обмін інформацією, розвивати лінії комунікацій, активізуємо проведення спільних навчально-тренувальних заходів. Ми вітаємо допомогу Альянсу і окремих держав-членів у розбудові спроможностей ВМС, зокрема для базування нашого флоту. Це наш пріоритет і практичний внесок у безпеку Чорноморського регіону. Вчора в Одесі делегація Ради НАТО мала можливість відвідати Одеську морську академію та Інститут військово-морських сил. Дякуємо за можливість стажування наших кадетів і моряків на своїх кораблях. Дуже дякуємо. Віримо у подальшу підтримку ВМС України з боку Альянсу. У відкритій дискусії ми не оминили складних питань. Пріоритетами мого президентського терміну роботи уряду України залишається боротьба з корупцією, розбудова громадянського суспільства. Щодо захисту прав національних меншин ми запевнили союзників, що Україна виконує всі рекомендації Венеціанської комісії щодо закону України про освіту. Більше того, 6 з 7 рекомендацій вже виконані українською стороною. Сьогодні ми сфокусовані на структурних реформах, зміцненні демократичних інститутів і верховенства права, модернізації сектору безпеки і оборони. Ми вдячні вам за практичну допомогу в цьому. Це комплексна реформа системи управління силами оборони, система логістики і стандартизації, медичне забезпечення у Збройних силах України. Ми хочемо розширити програми з підготовки цивільного персоналу у секторі оборони, з удосконалення професійної підготовки наших військових та покращення можливостей для розмінування. Серед наших пріоритетів активна взаємодія з Альянсом щодо стійкості України перед гібридними загрозами та посилення кібербезпеки. Ми активізуємо нашу роботу у рамках платформи Україна-НАТО по протидії гібридним загрозам, головною подією якої стануть спільні навчання в Чорному морі. Шановні друзі, ми готові ще тісніше співпрацювати з Альянсом і прискорити підготовку до членства в НАТО, не знімаючи з порядку денного можливість приєднання України до плану дій щодо членства в НАТО. Ми готові вже сьогодні практичною роботою доводити, Україна заслуговує такого формату відносин з Альянсом. Сподіваємося, що наш прогрес у втіленні принципів, норм і стандартів НАТО, а також новий формат нашої взаємодії з Альянсом буде визнано у подальших політичних рішеннях наших союзників. Дякую. А тепер перейдемо до виступу генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга. Now the statement by the NATO Secretary General Jens Stoltenberg. Good morning. Добрий ранок, президенте Зеленський, мій друг Володимир. Це дійсно, я радий ще раз вас бачити.
повернутися до Києва. І сьогодні зі мною ще представники всього Північно-Атлантичної ради, які представляють 29 членів НАТО. І я думаю, що це демонстрація неухильної підтримки з боку НАТО всього Альянсу України. Ми тільки що провели чудову зустріч Комісії Україна-НАТО. Україна – це один з найближчих наших партнерів, і ми дякуємо вас за участь у забезпеченні безпеки Євроатлантичного регіону. Ваші війська є в Афганістані, в Косовому, а також ви є частиною сил реагування, швидкого реагування НАТО. І я знаю, що ви готуєтеся до участі у навчальній місії НАТО в Іраку, де ми спільно боремося з міжнародним тероризмом. То НАТО дуже високо цінить партнерство з Україною, і це важливо для нас мати Україну як дуже цінного, тісного партнера. Сьогодні ми поговорили про безпекову ситуацію на сході України. Союзники вітають той прогрес у станиці Луганській, який було досягнуто, а також в інших напрямках, де відбувається відведення. Але в інших регіонах конфлікт в Донбасі і надалі забирає життя, і ми занепокоєні звітами щодо загроз та обмежень дії спостерігачів ОБСЄ. Росія має припинити свою підтримку бойовиків на сході України, відвести свої сили та техніку з української території. Президенте Зеленський, я дякую вам за ваше прагнення до мирного розв'язання конфлікту. Ваше лідерство, ваше прагнення дійсно призводять до реальних змін. І дійсно всі союзники НАТО сьогодні підкреслили і саме ваших лідерських якостей. НАТО підтримує суверенітет та територіальну цілісність України. Ми ніколи не визнаємо нелегальну анексію Криму з боку Росії. Ми засуджуємо агресивні дії Росії у Чорноморському регіоні. Союзники закликають Україну повернути Україні судна, які були захоплені торік, і забезпечити свободний доступ до українських портів в Азовському морі. НАТО продовжує надавати Україні практичну допомогу. Сьогодні ми переглянули наш комплексний пакет допомоги для України. Через 10 трастових фондів союзники НАТО і партнери виділили понад 40 мільйонів євро для підтримки України в таких сферах, як бойове командування та контроль, кібероборона, медична реабілітація. І це призводить до реальних результатів. Ми допомагаємо пораненим військовослужбовцям, чоловікам та жінкам отримати необхідне лікування. Ми посилюємо стійкість України до гібридних загроз та до кібератак. Союзники НАТО продовжують проводити військове навчання для українських сил. І кожного дня радники НАТО допомагають у забезпеченні впровадженні реформ в секторі безпеки та оборони України. Ми також збільшуємо нашу підтримку у Чорноморському регіоні через навчання, візити до портів і обмін інформацією. І вчора Північно-Атлантична рада, всі 29 союзників відвідали 4 натівських кораблі в Одеському порті і де продемонстрували наше прагнення всіх союзників НАТО до потужної України. І ми раді були поспілкуватися з кадетами Академії ВМС України в Одесі, які проходять навчання з боку союзників. Це буквально низка прикладів нашої співпраці та підтримки. Пане президенте, у вас є дуже потужний мандат щодо впровадження ключових реформ. Як ви знаєте, я постійно говорю про важливість прав меншин. Всі союзники погоджуються, що Україна має повністю впровадити рекомендації Венеціанської комісії. Я додав би, що дійсно це від України це залежить, таке рішення і впровадження цих рекомендацій. Я обговорив сьогодні це питання з президентом Зеленським, і я радо почув, що 6 з 7 рекомендацій Венеціанської комісії вже впроваджуються. Союзники
також вітають кроки вашого уряду до боротьби з корупцією. І вони сьогодні ще раз це підкреслили. Новий парламент працює з надзвичайною швидкістю. Понад 500 законопроєктів були зареєстровані за 1 місяць. І ми просимо вас продовжувати і не збавляти темпів цього прогресу. НАТО продовжить надавати практичну допомогу і консультації для подальшого впровадження реформ в секторі безпеки та оборони відповідно до закону про нацбезпеку, для посилення правовладдя, для забезпечення прав меншин, для боротьби з корупцією, аби всі аспекти суспільного життя були відкритими та прозорими, аби інституції України краще могли служити інтересам народу України. Ці реформи, вони є важливими для забезпечення безпеки та добробуту усіх українців і для наближення України до НАТО. То ще раз щиро дякую за те, що привітали мене та всіх членів нашої ради. Well, framework that we've got, we have time for questions from one Ukrainian media and 2 питання від України і 1 із зовні. Дякую. Пане президенте, до вас у зв'язку з початком процесу розведення сил і засобів в районі Золотого. На вашу думку, наскільки реалістичним зараз виглядає можливість проведення саміту лідерів Нормандської четвірки? Адже, наприклад, вчора Путін заявив, що Росія готова до будь-яких переговорів, навіть у нормандському форматі, але вони мають бути добре підготовленими і не вести до пустих розмов. And Secretary General, I also ask you to give more details about new format cooperation. As you know, yesterday that is going to be launched in order to bring all together existing tools and instruments in more coherent way. And therefore, don't you think that Hungary also gonna block this initiative? Whether is there a unity among allies in order to implement this initiative in practice? Thank you. Дякую за запитання. По-перше, з приводу розведення умовами зустрічі нормандської четвірки було 3 умови. Це підтвердження тексту формули Штайнмаєра і розведення військ у Золотому і Петрівському. Коли ми кажемо «Золоте», ми повинні розуміти, що, ще раз повторюсь, це Катеринівка, да? Тобто є 5 ділянок Золотого. 4 з них контролюємо ми, українська влада і українські військові. Тому ми з свого боку почали розведення в Катеринівці. Там якщо буде все безпечно і в Петрівському упродовж тижня, ви знаєте, що 7 днів повинно бути тиші, то 4 числа, мені здається, 4 листопада ми повинні почати розведення і у Петрівському. Тому я не бачу ніяких сумнівів, що у нас відбудеться зустріч, якщо всі сторони прагнуть і хочуть зустрітися в нормандській четвірці, тому що головний результат – це домовленості про припинення війни. Дякую. So all NATO allies strongly support you. НАТО міцно підтримують Україну. Ми надаємо політичну, практичну підтримку і підтримуємо саме територіальну цілісність України і незаконна саме анексія Росією Криму вимагає, щоб Росія все-таки вивела відповідні сили з Кримського півострова. І ми також надаємо практичну допомогу. Зокрема, навчання українських військовослужбовців, підготовку. У нас є різні трастові фонди, які фінансують різні види діяльності, командування і управління. І вчора ми відвідали цю військову академію, військово-морську академію в Одесі. І там були запропоновані нові мовні курси. І ми бачимо якраз, як проходить підготовка на бортах натівських кораблів.
І ми бачимо вже результати практичної співпраці і надання підтримки Україні. Зараз ми хочемо все це звести воєдино. Ми можемо тоді надати підтримку, щоб розробити такий цільний, єдиний підхід, скоординований. І, зокрема, у Вашингтоні, коли ми будемо збиратися, ми ще раз хочемо підкреслити, наскільки все-таки важливі всі ці військово-морські навчання для вас. І наша політична підтримка, наші практичні дії. Ми ще раз вітаємо лідерські позиції президента Зеленського, який проводить відповідну роботу, переговори для того, щоб покласти край конфлікту на сході України. Для мене дуже велика шана зустрітися з президентом. Я завжди, коли слухаю його виступи, це мене дуже надихає. Те ще раз говорить про те, що у нас справжнє партнерство, співробітництво між Україною. Питання до України. Я вас не чую, вибачте. Якщо можна, питання до українського лідера. А вчора Данія дала дозвіл на будівництво все ж таки Північного потоку-2. А яка буде відповідь України на це? Якщо можна, буде добре, якщо знаєте, то що скаже з цього приводу. Дякую дуже. Дякую за запитання. Ви знаєте, ми з вами розуміємо, що це не просто питання будівництва Північного потоку-2, це не просто питання енергетичної безпеки, чи не тільки, це питання геополітичне. Тому я вам скажу відверто, що це посилює Росію і послаблює Європу. Це моя точка зору, і не тільки моя, і нашого уряду. Ми розуміли, що так може відбутися. Якщо б це залежало тільки від мене, тобто Данія тоді б не підтвердила. А зі свого боку, хочу вам сказати, що і я особисто, і наш уряд, ми були готові до такого рішення. Ми готові. Дякуємо. Прес-конференція закінчилася. Thank you. The press conference is over. В 1515 году в Крымском ханстве трон наследует Мухаммед Герай I. Почему его называют правителем нового времени? Как ему удалось объединить под своей властью неспокойную Ногайскую орду и симпатии народа? Он не придерживался консервативных взглядов. Вся его энергия была направлена на укрепление авторитета государства и признание его во всем Джучьевом улусе. Смотрите в программе «Алтын Дивир» в новом цикле «История династии Гираев» в эту субботу, 2 ноября в 17:35 по крымскому и в 16:35 по киевскому времени на телеканале АТР. Мухаммед Герай I. Собиратель земель. Часть 1. Ажиба бүгінгі күнде ана тілімізде сербес лаф еткен ватандашларымыздың сайысы не қадар? Олар не дәрежеде ана тілімізде яқшы лаф етелер? Әлбетте кератлық күнлерінің сабасыны бойлы жидді суаллермен башламақ зор, ама кереклідір. Әлиме ханым, мектеп, милли мектеп о сіздің балаңыз. Оны сіз doğdunuz, siz onu osturdunuz. Мектепте çalışkanda öyle bir imkanlar peyda oldu. Milli mektep açmağa. Böyle etip milli mektebin tarihi başlanған еді. Ve 1 сентябрь 93 senesi biz балаларын kabul ettik anda. 7-де кетедік ішке, онда іштен қайтайдық. О қадар бір ағыр ішіміз еді мектепні көтермеге. Насыл бір үкімет келмес еді, кейін біздің торынарымыз, балаларымыз милли мектепке баражақ, чүнки біз Газпралы нас бізде yol көстерді, оле yolдан кетежеміз. Asıl bu dünyada anam her vakit айтайды. Балам, nasıl olsa da, nasıl ne yapsalar da her vakit yaxşılıq yapmağa tırışmaq керек deyеді. Мен кетем женке, атымның башы айланды ақырет бетке. Сенің үшін яшадым, сенсіз өлсем.
білмем насыл кірермен мен бош женетке. Мен белесем, иншалла, біз де бош женетке кірмеміз. Менің мектепні құрдық. Біздер олмасақ кім келecek? Енді çok sıkıntılarımız yok. Енді біздің есіліміз қалды. Ya біздің есілімізден біздің балаларымыздың, торынарымыз не қалacak? Егер де милли мектеп бермеселер, пек büyük hata ettiler. Bunu anlamak gerekler. Bu bizim Kırım Tatar milletimiz. Buyuk onlardamız. Alime Simidляева bugün bizlerine öz evine davet etti. Kettik. 1985 senesi aprel ayında Gayardan Kurov devri başlanmasından evvel memleketini temsil edici organға saylavlar, yani halk deputatlarının kurultayı ötkerilgende 1989 senesi Mart ayına kadar tarihi devir ölçüsünde kısa 4 yıl içinde bayağı şey yapılgan edi. Ama Kırım Tatar meselesi hakkında söz yürsetilse, hakimiyet, demokratizatsiya ve aşkarlık degen anlamlarını unutkan edi. Kırım Tatarlarının tarihi vatanға qaytması ve milli devletçiliknin Gayardan tiklemesi hakkında kanuni talaplarını hakimiyet ekstremist teşkilatlarının tesirinin bağlagan edi. Kuryeş devam etmekte. Kırım Tatarlar 1989 senesi birinci parça. ATR telekanalında Gulnara Bekirova ile Tarih Sedası programmasını seyretiniz. Noyabr'ın 3'ünde Bazar günü Kiev vaxtına göre saat 18.30'da ve Kırım vaxtına göre saat 19.30'da kaçırmanız. Мен қаялар көксінде, қара қышта, язда, қарлар түбінде, бұрчақ яққанда, яшын-яшынлағанда, уылдап боранлар сызғырғанда, оскен қая япрағы кебе, даянырым. Ұйқысыз, пиясыз өсерім. Керек olsa ateşlerde yanar. Başımны egimem kılsege. Aksızlıktan küserim. Barsın kemerde ayak astında taptasınlar düşmanlar. Men kenede kol kotermem. Dayanırım. Kaya yaprağı gibi kayaga dayanırım. Vakti gelir. Taş kayalarını teşerim, eşerim, çatırlarga koterlerim. Andan eşittirsiz benim sesim. Во второй половине XIII, в начале XIV веков во многих городах юго-восточного Крыма и отчасти Приазовья сложилось новое культурное направление в мировой цивилизации. По происхождению это была одна из культурных линий Золотой Орды. Но высокая доля заимствований в духовной и материальной жизни позволяет выделить крымскую прибрежную полосу в особый район. Каковы были предпосылки развития национальной культуры и в чем ее уникальность? Что представляло собой книжное мастерство и какова роль ислама? Сегодня мы постараемся ответить на эти вопросы.
Естественно, что с развитием торговых отношений между Крымом, Средиземноморьем и степью не мог не развиваться столь же яркий культурный диалог. Ведь Крым представлял собой ярко выраженную контактную зону. Он был набором культур, которые контактировали между собой, взаимодействовали, но в то же время сохраняли свою самобытность. В истории любой культуры важнейшим является как ее источник, так и составляющие части. В истории крымско-татарской культуры составляющих частей было столько же, сколько этносов, из сплава которых возник коренной народ Крыма. Однако мы рассмотрим 4 основных составляющих этой культуры. Средиземноморская, то есть христианская, мусульманская или, иными словами, мавританская, степная, это преобладающая тюркская, и германо-скандинавская, то есть готская. Основным условием возникновения крымско-татарской культуры следует считать терпимость и восприимчивость крымцев к разнообразным влияниям. Кроме того, здесь, в отличие от других стран мусульманского мира, сохранялось моральное наследие классического ислама, который проповедовал именно эти качества. Однако возникает вопрос, почему это возникло именно здесь, да еще и в такой мере? Наверное, особую роль в этом сыграл не только человеческий фактор, но и географическое положение. Коренной народ Крыма в силу жизни на территории со всех сторон, ограниченной морем, довольно рано стал приобретать так называемую островную психологию. Поскольку от внешнего врага бежать было некуда, приходилось вырабатывать дух единой команды, то есть поступаться частными интересами ради выживания группы. Можно предположить, что уже тогда, на стадии первобытного общества, крымчане убедились в необходимости взаимной терпимости. Все с той же целью – выживание при невозможности оторваться от врага. Этот психологический феномен, который исчезает при более благоприятных условиях, сохранился, пожалуй, только в Крыму и на Сицилии. Таким образом, только 2 составляющих – островное положение и вера, то есть учение Мухаммеда, основанное на гуманизме и чувстве единой общины, привели к устойчивому эффекту терпимости и миролюбия, которому поражались даже ближайшие соседи турки. Они так писали о крымчанах. Они очень стыдятся друг друга, если кто-нибудь бранится и ссорится. Другие люди его презирают. Период расцвета Крыма, который был обусловлен великой встречей 4 культур, длился недолго. Изначально он был обеспечен самостоятельной и последовательной политикой гиреев, политикой открытости и толерантности. Потом, после подчинения крымских ханов турецким султанам, эта самостоятельность почти исчезла. Вот тогда и началась, но так и не завершилась смена старой черноморской космополитической цивилизации на новую, чисто национальную крымско-татарскую культуру. Давайте рассмотрим культурное содержание всего достигнутого крымско-татарским ханством в годы его самостоятельности. Латино-романская культура проникала в Крым с молодежью восточно-крымских городов, учившихся в Генуе и других итальянских городах. Конечно, это были христиане, но культурные достижения, с которыми они знакомились на Западе, в крымских условиях быстро становились всеобщим достоянием. Здесь переводились и переписывались не только старинные арабские, но и античные книги. Но для образованного слоя крымских городов не требовались переводы с арабского, персидского и тюркских языков. Известных авторов, творивших на этих языках, здесь читали в оригинале. Здесь работали не только крымско-татарские, но и итальянские переписчики и миниатюристы. А крымские караимы вообще были известны далеко за пределами полуострова собственной каллиграфической школой. Известными хаттатами, то есть каллиграфами, были Баби Мухаммед Гияси и его ученик Дервиш Хафиз бин Фахр ад-Дин Каши, работавшие в Кафе. Многие хаттаты приглашались в медресе. Так, из 180 списков копий различной литературы, хранившейся в 1920-х годах в Хан-Сарае, 150 экземпляров были созданы в 3 крупнейших медресе Крыма. Некоторые мастера работали и за рубежом. Например, в Российском государственном архиве древних актов хранится Коран, переписанный крымским хатипом в Великом Устюге. А в колофоне, то есть послесловии писца одного стамбульского списка известного исторического труда «Таварихи Дэшти Кипчак», значится:
Писал это бедняк Сеид Осман из Крыма, писец соборной мечети Нури Османи. К сожалению, о крымском средневековом книжном искусстве мы судим более по каталогам. Речь идет о практически полной ликвидации крымско-татарского книжного, рукописного и архивного фонда. В истории такие драмы иногда случались, когда дань с побежденных брали книгами. В этом случае сокровищница интеллекта перемещалась в страну победителей. Но русские, впервые оккупировавшие Крым в 1736 году, просто сожгли огромную ханскую библиотеку, Карасу-Базарское хранилище, иезуитскую библиотеку и национальный архив ханства. Это было целенаправленное, тотальное уничтожение культуры коренного народа. Возможно, уже тогда имелись планы на его подчинение и полную русификацию. Ведь в 1833 году снова вспыхнули костры. Тогда горели остатки книжной роскоши начала 17 века. Отметим, что когда чудом уцелевшие книги вновь осели в библиотеках, мечетях и медресе, в 1929 году они были снова изъяты и сожжены, теперь уже полностью, в ходе открытой борьбы с крымско-татарской историей и культурой. О том, что утратило при этом человечество, можно судить по нескольким случайно сохранившимся осколкам этого богатства. В тайнике общины Чуфут-Кале были обнаружены Вавилонский кодекс 927 года и каталог Каирской библиотеки 1008 года. Несколько книг из ханской библиотеки, тафсир, комментарий Корана автора XIII века Мухаммада Аль-Куртуби, комментарий юриста XIV века Аль-Махбуби к трактату «Исправление основ права», шеститомный каллиграфический свод хадисов, преданий о словах и поступках пророка, самого раннего и авторитетного их собирателя Аль-Бухари, поэму о шахматах Мухаммада ибн Аль-Хабирия. Уцелело несколько образцов эпического и философского жанров крымского происхождения, к счастью, вовремя вывезенных. Сейчас они хранятся в рукописных отделах 3 стамбульских библиотек. О том, какого класса это сокровище, можно судить хотя бы по поэме о Юсуфе и Зулейхе крымского поэта Махмуда Каремлы. Этот поэт был не только одним из первых известных нам крымских авторов, но и, по словам Конурата, своеобразным локомотивом, который привел в движение не только крымско-татарскую, но и турецкую литературу. Также в Национальной библиотеке Франции хранится прекрасный список Гюлистана Саади, выполненный в Кефе в 1510 году. Поэзия была распространена в Крыму весьма широко. Любопытно, что большинство известных крымских авторов писали, как правило, на нескольких языках. Крупными поэтами были и некоторые ханы. «Розовый куст ханов», великолепное изложение истории дома Гиреев, созданное Халим Султаном. Широко известными в странах Восточного Средиземноморья были крымчане Танбугаль-Джевали, Эбубекир Мехмед. Тогда же знаменитый Гюлистан Саади перевел с персидского крымский поэт Сейфа Сараи. В 15 веке творили не менее известные Усейн Кефеви, которого за рубежом удостоили почетного титула «Султан всех пишущих». Крымские литераторы той поры славились за рубежом и своей эрудицией и ученостью. Великой удачей считали правители Египта и Сирии, когда им удавалось поставить во главе национальных университетов крымчан. Из современников Хаджи Гирея сохранились в истории имена политика, теолога, поэта Атыфа бини Сейдамета и известного хатипа, то есть оратора, проповедника, а также поэта Абдуллы Сейдамета Кереми. Очевидно, в Крыму не развивались бы наука, литература, книжное мастерство, если бы не общее культурное развитие ислама. Уже при первом значительном деятеле ислама в Крыму, хане Узбеке, Аль-Омари, путешественник из Египта, писал о нем так. Он строил медресе для науки, потому что он очень предан науке и людям ее. Он мусульманин чистейшего правоверия, открыто проявляющий свою религиозность и крепко придерживающийся законов мусульманских.
Хан Менглигерей, открывая Зенджирлы медресе в Солочаке, над входом в которую висит цепь, среди прочего сказал: «Разум делает человека существом благородным, а путь к совершенствованию разума лежит через науку. Кто не уважает науку, будь он хан или падишах, не сможет создать ничего основательного, ничего рассчитанного на будущее, и рано или поздно постигнет его бесчестие. Я приказал повесить в дверях медресе эту цепь, чтобы каждый, кем бы он ни был, при входе в этот священный храм науки склонил голову, выразив таким образом свое уважение к науке». Несмотря на все ужасы, которые постигли литературное наследие в 17-19 веках, мы и сегодня можем наслаждаться произведениями крымско-татарских мастеров пера. Что помогло сохранить это культурное наследие и как оно дошло до наших дней, об этом мы поговорим в следующей программе. В 1515 году в Крымском ханстве трон наследует Мухаммед Герай I. Почему его называют правителем нового времени? Как ему удалось объединить под своей властью неспокойную Ногайскую орду и симпатии народа? Он не придерживался консервативных взглядов. Вся его энергия была направлена на укрепление авторитета государства и признание его во всем Джучьевом улусе. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гираев» в эту субботу, 2 ноября в 17:35 по крымскому и в 16:35 по киевскому времени на телеканале АТР. Мухаммед Герай I. Собиратель земель. Часть 1. Во второй половине 1988 года массовые акции крымских татар охватили все регионы проживания. Новой для национального движения формой борьбы стали забастовки. 11 сентября 1988 года в поселке Ленина Крымской области около 500 крымских татар провели демонстрацию. Демонстрантов избивали дубинками, были задержаны около 100 человек. Но несмотря на продолжающиеся выступления, в декабре 1988 года заместитель председателя Крымского облисполкома Федуличев заявил, что комиссия Совета министров СССР и прокуратуры СССР, побывавшая в Крыму, категорически запретила прописывать крымских татар в Крыму. Массовые акции крымских татар 1988 года. Часть 2. В программе «Тарихсы Дасы» с Гульнарой Бекировой. Теперь и по субботам. Смотрите в субботу, 2 ноября в 18:30 на телеканале АТР. Більше 1000 виступів та безліч крутих музичних проєктів. Про все це поговоримо в програмі Джангло Студіо з мультиінструменталістом та засновником гурту «Йогурт» Кирилом Бородіним. Дивіться програму Джангло Студіо за київським часом о 18:30, за кримським о 19:30 на телеканалі АТР. Meni kim qorchalar ekan bu dunyoda? Meni kim parchalar ekan bu dunyoda? Meni kim qirpalar ekan bu dunyoda? Qirmim, agar sen olmasang dunyoda. Seni kim sızlatır ekan bu dunyoda? Seni kim yig'latır ekan bu dunyoda? Seni kim ağlatır ekan bu dunyoda? Qirmim,
эгер мен болмасам дүнияда. Сен мені қорчала мұқаддес Қырымым, қалбімні парчала мұқаддес Қырымым, сесімні парчала мұқаддес Қырымым, саңа қул олырым, сақ қалсам дүнияда. Юртуңа қул олмақ бақыттыр бұл дүнияда. Ватанлы бақытсызлар жоқтыр бұл дүнияда. Қырым, сен менің үшін тақтсың бұл дүнияда. Сен үшін өлерім, сақ қалсам дүнияда. Селям алейкум. АТР телеканалының янында заман бүгін октябрның 31 студияда сізлер үшін мен Гульсум Халилова чалшы. Украина НАТОның иттифақдашлықтың қуветлештірмек істей бұқта Владимир Зеленский білдірді. Бүгін Украинаға Шимали Атлантик Альянсының делегациясы НАТО баш кетібі Ян Столтенбергнен берабер келіп шықты. Енді Украина НАТО комиссияларының отырышы олып кечті. Бұндан соң Столтенберг ве Зеленский журналистерге чықтылар. Марин сарайында біздің мұхбиріміз Виктория Бойко чалыша. Виктория, селям алейкум. Сонки хаберлеріне дені барет тарифет. Вітаю, Гульсум. Все найцікавіше, на жаль, відбулося поза очей преси. Продовж 2 годин тривала зустріч пана Зеленського з паном Єном Столтенбергом та послами, представниками членів країн НАТО. Журналістам продемонстрували виключно вступні промови. Під час цих вступних промов вони висловили, скажімо так, взаємну вдячність друг другу за підтримку і за співпрацю. І частково ці ж самі меседжі потім було проголошено під час того, коли вже вийшли і пан Зеленський, і пан Столтенберг на брифінг до преси. Ну, зокрема, говорили про те, що підтримка буде продовжуватися з боку НАТО. Пан Зеленський висловив велику вдячність за те, що НАТО дуже високо оцінило роль українських військових в їх майстерність під час участі в операціях у спільних операціях тренувальних з НАТО. Говорили про розширення безпеки в Чорноморському регіоні. Ну і, звичайно, не міг президент не оминути питання щодо надання ПДЧ. Це не було проговорено прямо, але питання все ж таки, видно, обговорювали. Прошу пряму мову. Ми готові ще тісніше співпрацювати з Альянсом і прискорити підготовку до членства в НАТО, не знімаючи з порядку денного можливість приєднання України до плану дій щодо членства в НАТО. Ми готові вже сьогодні практичною роботою доводити, Україна заслуговує такого формату відносин з Альянсом. Сподіваємося, що наш прогрес у втіленні принципів, норм і стандартів НАТО, а також новий формат нашої взаємодії з Альянсом буде визнано у подальших політичних рішеннях наших союзників. Союзники вітають. У своєму виступі пан Єн Столтенберг також наголосив, що безпека України, суверенітет України для НАТО надважливі. Висловився за те, що всі країни-члени НАТО ніколи не визнають ані анексію Криму і будуть виступати за відновлення України в межах її кордонів, тобто в межах її суверенітету. Також він ділився враженнями щодо своїх відвідин членами, представниками країн НАТО Одеси. Вони відвідували кораблі НАТО, які стоять з 4 країн. Вони зустрічалися із академією курсантів, заявили, що дуже їх вразив український народ і сказали, що його бажання і підтримка цього народу – це запорука для
реформ, які проводить президент України. Ну і на сам кінець сказали, що обов'язково наполягатимуть на тому, що Росія виводила свої війська і виконувала мінські домовленості. Прошу пряму мову. Союзники вітають прогрес в станиці Луганській, а також в інших напрямках, де відбулося відведення. Але в інших регіонах конфлікт на Донбасі і надалі забирає життя. Ми занепокоєні звітами щодо загроз та обмежень спостерігачів ОБСЄ. Росія має припинити підтримку бойовиків на сході України, відвести силовиків та техніку з української території. Ну і мабуть таке те, що саме головне, домовились під час цієї закритої зустрічі про те, що буде оновлений скажімо так, оновлений пакет допомоги в рамках розширеної співпраці з НАТО. Наразі у нас поки що все, а зустрічі пана Столтенберга тривають далі. Наразі мають бути виступи у Верховній Раді, потім зустрічі з урядом. Поки що у нас це все. Чоқсағыл бұбызым мұхбирміз Виктория Бойко еді, о Марин сарайында çalışmaға девам етем. Чехия президенті Милош Земан ресми тәдбірге Кремль незареті алтында алған Қырым татарларына давет етті. Бұақта чех матбуаты Деник Н білдіре. Тәдбір Прагада олып кечті. О Чехословакияның тешкері төлівінден 101 ел толғанына бағышланған. Давет етілгенлер сырасында Қырым бірлігі тешкілятының темсілжісі Тамила Неметулаева бар еді. Бұндан соң Facebook сайфесінде тезден Чехия президентіне Қырым ярамадасына Русияге айт олғанына қабыл еткені үшін тешекурлеріне білдірді. Украина тышышлері ресми тәдбірлерге иханетші Қырым бірлігі тешкілят азалары чағырылғаны үшін наразылығына білдірді. Ми робимо все можливе для того, щоб в наших контактах з нашими західними партнерами, в даному випадку з чеськими, говорити про те, що за цим не криється жодної конструктивної взаємодії, а лише намагання приховати протизаконні міжнародно-правові злочини Російської Федерації. І, безумовно, робимо все для того, щоб жодних контактів з представниками окупаційної влади та їхніми маріонетковими організаціями не відбувалося. Президент Чехії вже не перший раз нас дивує, але така відкрита, таке він собі раніше не дозволяв. Я думаю, це демонстрація слабкості української міжнародної політики. Пан Земан часто говорив такі висловлювання, які потім наражалися навіть на ноти з української сторони, на несприйняття і незрозуміле. Або ми просили його пояснити, що він має на увазі, бо він, ви пам'ятаєте, не будемо зараз пригадувати те, що він часто любив сказати щодо України. Тим не менше, ми розуміємо, що Чехія наш партнер, Чехія наш сусід, і я сприймаю спокійно. Бо давайте не будемо заогнювати ситуації там, де її і так заогнюють наші противники Російська Федерація. Америка Бірлескен Девлетлерінің тыш ішлері суалері бойынша Конгресс комитеті Русияның G7 саммитінде иштирак етмесіне қаршы резолюцияны қабыл етті. Бұақта Конгресс азасы Альбио Сирейс білдірді. О бұл резолюцияның тәшеббүсшісідір. Айтқанына көре Русияның Украинада япқан тежавузы, яқын шарықта япқан арби әрекетлері ве инсан ықларыны бозғаны үшін G7 саммитінде иштирак етмеге лайықты келдір. Since Russia was suspended from the G8 in 2014. Коли Росія була виключена із Великої Вісімки у 2014 році після її агресії в Україні, інші 7 країн погодилися на кілька умов, які вона мала виконати, перш ніж їй би дозволили брати участь у майбутніх самітах. Росія не виконала жодної. Вона чинила ще більшу агресію в Україні і підривала демократію в інших країнах, включно зі США. Қырым сөзді меморларының өлімжіл қаза. Ешғал етілген Ярамададан сөзді әкемет темсілжілерінің араба елінің кенарына орылып деврілді. Одиссия Москва живарларында юз берді. Ландкрузер Прада араба дүмені башында ешғал етілген Қырымның сөзді сағлық сақлав назир муавины Валентин Савченко бар еді. Ове сөзді Қырым сағлық сақлав назирлігі янында стратегик инкишаф етережілігінің мудира Илья Турченко яраланды. Да бір елжі. Ешғал етілген Қырымда сөзді информацион-аналитикті бет мерkezінің мудирі Иван Сағайдак әйляк олды. Савченкоға қаршы ел қайделерінің бозуф маддесі бойынша дава açıldı.
Кене ағыр майнаtıcılar жебеде Рус işgalci örgütleri Donbass'ta 122 калибрлі майнаtıcılarına kullandı. Одиссей кечкен gece Новотошкивске koyu yanında yüz berdi. Bu koy ordular çekülüvü hazırlanған Zolote kasabasına pek yakındır. Diğer uç noktada da gece ateş açıldı. Kurşun silahı ve bombalar bütün cebe boyu eşitildi. Umumen alğanda Birleşken Kuvvetler operasyası sükunet rejiminin 20 kere bozulğanını bildirdi. Lugansk vilayetinde Zolote 4 kasabasının Ukrayna'da OBSE misiyası yolbaşçısının muavini Mark Terrington ziyaret etti. Ona Birleşken Kuvvetler Operasyasının komandanı Vladimir Kravchenko ve Ukrayna tarafının Nezaret ve Koordinasya Birleşken Merkezi'nin yolbaşçısı Alexander Barshevsky refakat etti. Ukraynalılar OBSE temsilcisine ordular çekülüvü prosesini gösterip, yerli infrastruktura, yol tamirlevi, yerli sakinler için tıbbi teminlev planlarının paylaştı. Bundan son misiya temsilcileri işgalci Kuvvetçiler nezaret etken territoriyalığa geçti. Anda olar Katerinivka koyu sakinlerinin laf etti. Malum olğanı gibi bu insanlar ordular çekilgen son ortada kalacak. İşgal etilgen Kırım'da tek 6000 bala Kırım tatar tilinde tahsil ala. Olarının miqdarı ise ep azlaşa. Bu haqda Kırım'da Ukrayna prezident temsilcisi Anton Karinevich bildirdi. Ukrayna tilinde tahsil algan balalarının miqdarı ise 250'dir. Rusya Kırım gençlerini ruslaştırmak için elinden kelgenini yapa. Bundan da gayrı işgal etilgen yarımadada tahsil arbileştirilgendir. Kırım'ın er rayonunda genç ordu bölükleri mevcut. Balalarga arbi kıyafet giydirip silah kullanmağa öğretirler. Перша рекомендація – це підтримка кримсько-татарських освітньо-культурних центрів на території підконтрольній уряду України. Ми можемо створити та виростити це покоління громадян України, які будуть знати, що таке Україна, будуть знати традиції свого народу, звичаї свого народу і будуть готові повернутися додому, до себе, бо це їх дім. Це не дім тих, хто прийшов з півдня, сходу, це їх дім. І відповідно вони будуть повертатися туди і готувати повернення української держави. İşgal etilgen territoriyalardan abituriyentler Ukrayna Ali okuf yurtlarında okumalı. Bu haqda Ukrayna Tahsil ve İlim Naziri Hanna Novosad bildirdi. Şimdi işgal etilgen Kırım ve Donbass'tan abituriyentler kolaylaştırılgan prosedura yardımıyla maxsus tahsil merkezlerinde üniversitetlerge okumağa kireyler. Bunun için onların yanında Ukrayna şartnamesi olmalı. Fakat böyle Ali okuf yurtlarının miqdarı sınırlı dep ayta Novosad. Nazirinin bildirgenine göre abituriyentlerge seçim için daha çok imkan verilmeli. Malum olğanı gibi bu sene kolaylaştırılgan prosedura boyunca Ukrayna Ali okuf yurtlarına işgal etilgen Donbass'tan 1600, Kırım'dan ise 300 abituriyent kirdi. 5 років ми надаємо цим вступникам з непідконтрольних територій із Донбасу і Криму доступ лише до обмеженого переліку закладів вищої освіти. Ті, хто вступають з Криму, мають доступ на такому поясі південному, так, до закладів вищої освіти в Миколаєві, Херсоні, інших південних областях. А ті, хто вступають з окупованого Донбасу, вступають за цією спрощеною процедурою лише до переміщених університетів. І ми маємо переосмислити доступ для цих абітурієнтів. Yuqarı Şura, işgal etilgen territoriyalarda medeni miraslarına korçulamak ile bağlı karar kabul etti. Milletvekilleri Medeniyet Nazirligi Yarımadadaki muzeylerinin müdirlerini doğrudan tayin etmek imkanına sahip olması için rey berdi. Deputatların bildirgenine göre söz işgal etilgen Kırım ve Donbass vilayetlerinde yerleşken 94 müzeye aqtak etti. Tek Yarımadada Ukraynaga ait olgan milyonga yakın eksponat mevcut. Проголосован в первом чтении законопроект, который предусматривает создание некоторых механизмов, которые будут влиять на принятие решений по тем объектам музейного значения, находящиеся на оккупированных территориях. Мы пытались в течение года поработать с Министерством культуры и по программе ЮНЕСКО, в частности по Бахчисарайскому заповеднику. Но нам необходимы были изменения в законодательстве.
Пушымдылек сонки хабирымыз еді АТР телеканалының YouTube сайфасына абуне олны санда абунчилерінің миғдары 100 bin дензеде олса Роскомнадзор бізлеріні аблокаға алып оламайжақ. Бізім яйнымызда есе информацион күн девам ете бізіле олыныз айрылмамыз көршкенчі. Ажеба бүгінгі күнде ана тілімізде сербес лафеткен ватандашларымыздың сайысы не қадар? Олар не дәрежеде ана тілімізде яқшы лафетелер? Әлбетте кератлық күнлерінің сабасыны бойлы жидді суаллермен башламақ зор, ама керекледір. Алиме ханым, милли мектеп о сіздің балаңыз. Оны сіз doğdunuz, сіз оны остырдыңыз. Мектепте çalışқанда оле бір имтиханлар пайда болды, милли мектеп açmağa. Böyle етіп, милли мектептің тарихы башланған еді. 1 сентябрь 93 senesi biz балаларын қабыл еттік анда. Едіде кітедік ішке, онда іштен қайтайдық. О қадар бір ағыр ішіміз еді мектепні көтермеге. Насыл бір үкімет келмеседі, кейіне біздің торынарымыз, балаларымыз милли мектепке баражақ, чүнки біз газ пралы нас бізде yol көстерді, оле yolдан күтечеміз. Асыл бұл дүнияда анамир вақыт айтайды. Балам, nasıl olsa da, nasıl ne yapsalar da er vakit yaxşılıq yapmağa tırışmaq керек deyеді. Мен кетем женке, атымның башы айланды ақырет бетке. Сенің үшін яшадым, сенсіз өлсем. Білмем, насыл кірермен мен бош женетке. Мен белесем, иншалла, біз де бош женетке кірмеміз. Мені мектепні құрдық. Bizler olmasak kim gelecek? Ende çok sıkıntılarımız yok. Ende bizim nesilimiz kaldı. Ya bizim nesilimizin, bizim ballarımızın, torunlarımız ne kalacak? Eğer de milli mektep vermeseler pek büyük hata ettiler. Bunu anlamak gerekler. Bu bizim Kırım Tatar milletimiz. Buyuk onlardamız. Alime Simidляева bugün bizlerini öz evine davet etti. Kettik. Dünyanın pek çok milletlerin tillerinde türkü yırlagan bullur sesli sanatçı kirmege yer yok edi. Zal, bakor zalı şişip turdu, ayak üstüne dağ gibi bakaydık. bütün dünyanı konsertlerinden aylanıp çıkan Nesrin Sipahi. Ефір АТР триває. Я, Альвіна Сидбулаєва, приймаю естафету від своєї колеги Катерини Вишневської. І говоритиме наживо про найцікавіші і найактуальніші події, які відбуваються в нашій країні. Залишайтеся з нами, нам є про що розповісти. Зеленський розповів, як повертатиме Донбас і Крим. Що за новий план у президента? Розведення сил у Золотому триває. Стало відомо, за скільки днів завершать. Чи дозволить Рада продавати землю? В парламенті засідає аграрний комітет. Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру. Я вже рада представити нашого гостя Ілля Куса, експерт аналітичного центру Українського інституту майбутнього. Вітаю вас. Доброго вечора. І говоритимо все, що відбувається сьогодні в нашій країні. Ось президент Володимир Зеленський розповів, як збирається повертати Крим і Донбас. Давайте його послухаємо. Українському суспільству потрібно домовитись між собою. І це дуже важливо. Тому що сьогодні всередині країни існують абсолютно різні бачення у питанні повернення Донбасу і Криму. Помилково думати, що ми швидко та з легкістю повернемо Крим військовим шляхом.
сподіватися, що все це станеться за змахом чарівної палички. І наш підхід до реінтеграції Донбасу і Криму повинен бути зваженим і, найголовніше, прагматичним. Ми повинні чітко відповісти самі собі, яка наша головна мета. Чи реально це? Як цього досягти? Та на які компроміси ми готові заради досягнення цієї мети? Пане Ілля, як гадаєте, на які компроміси ми готові заради повернення окупованих територій? Ну, це питання до широких верств населення, дивлячись, кого питати. Ну, ось президент каже. Ну, можемо, ви з вами можемо вирішити, на які компроміси ми готові. Президент, якби ці називаємо це червоні лінії, він їх і не озвучував. В деякому сенсі це правильно, тому що про такі речі публічно не треба говорити, тому що це частина нашої переговорної позиції. І тут теоретично можна розмірковувати як завгодно. Для нас головне це, звісно, перше, не робити кроків, які будуть загрожувати нашій державності і суверенітету, наприклад, повертати Донбас, прийнявши умову федералізації чи автономізації. Це погано. Пане Ілля, дивіться, якщо щойно ми послухали Зеленського, він сказав, що домовленості між нами немає, між українцями. Це правда. Про що це? Які домовленості? Це правильна теза. Я дуже радий, що насправді вона прозвучала, тому що я давно цього не чув. Він має на увазі, принаймні, я це так трактую, я думаю, що саме це і мається на увазі, тому що я про це багато теж говорив, і мої колеги. В українському суспільстві немає національного консенсусу щодо того, що ми робимо з Донбасом і Кримом. Немає єдності щодо того, що ми хочемо, тому що є дуже багато думок. Там одні, наприклад, кажуть, давайте побудуємо стіну і все. Інші кажуть, ні, мир будь-якою ціною. Інші кажуть, давайте військовим шляхом. Є такі, які взагалі, на що нам той Донбас, давайте жити собі і без них і так далі. Є багато думок. Національного консенсусу немає. Якщо його немає, будь-які мирні плани, вони приречені на провал, тому що буде реакція тієї чи іншої соціальної групи. Такі питання вирішуються шляхом такого широкого обговорення. І, в принципі, те, що президент піднімає це питання відсутності національного консенсусу, це позитивний сигнал. І продовжимо тему щодо Донбасу. Ось розведення сил в Золотому триває. Пропоную переглянути фрагменти бесіди представника спільного центру з контролю та координації з спостерігачами ОБСЄ. Дальше идет процесс протягом 30 дней разминирования участков, облагораживания дорог, убирания всяких допустим, инженерных перешкод на дороге. Через 30 дней верифицируем полностью, что разведение в золотом состоянии. Ось добровольці, що прибувають в Золотому, зняли відео. На ньому місію ОБСЄ в районі розведення сил. Та цікавий коментар. Давайте подивимось. Рухаємося по маршруту село Катеринівка, Золоте 4. Катеринівка – це населений пункт, який згідно з плану відведення військ залишається в сірій зоні. Щойно спілкувалися з військовими, які стояли в Катеринівці, і їх зараз змушують відходити на територію на дистанцію 1,5 кілометра. Зараз ми з вами зможемо спостерігати на контрольному пункті місію ОБСЄ, якої дуже багато. Тут дійсно дуже багато автомобілів, які спостерігають за так званим відведенням українських військ. В населеному пункті Золоте 4, Катеринівка діє так званий жовтий пропускний режим, згідно якого сюди дозволений в'їзд лише місцевим людям, які прописані на цій території. Ось ми почули, Ілля, як взагалі вам розведення сил? Вже розпочалося сьогодні, вже другий день? Угу. В плані як? Як ви ставитеся, ваше ставлення, до чого воно може призвести? Я до цього ставлюся, в принципі, позитивно. Це виконання, це один крок до деескалації ситуації, якщо провести його нормально і грамотно. Що буде далі, залежить від багатьох факторів.
І, власне, як саме і де планують розведення, увага на екран, як це взагалі виглядає. В місцях розведення біля Золотого на Луганщині має бути створено буферна зона 2 на 2 кілометри. Така сама зона розведення має бути і біля Петрівського на Донеччині. На майбутнє заплановано демілітаризовану зону завширшки в 2 кілометри вздовж усієї лінії розмежування. А ось екс-командир Азову певен, коли процес розведення завершиться, Росія завдасть удару. Андрій Білецький має прогноз, скільки населених пунктів захопить противник. Ми здамо 30 населених пунктів, частина з яких є стратегічними пунктами. Коли ми відведемо зі всіх 30 пунктів, от тоді, безумовно, вони їх і займуть. Займати ж окремо там станицю Луганську або Золоте, ну це не серйозно, це не надто великий прикуп для того, щоб цим займатися. А ось ветератер, військовий експерт Олег Старіков розповів, чи є вірогідність удару з боку Росії під час розведення. Такие заявления, что если войска разводятся и та территория будет захвачена противоположной стороной, так называемым 1-2 армейским корпусом, это такие заявления, они ведут к дискредитации наших вооруженных сил, а также разведсообщества и контрразведывательных органов, и в том числе и Национальной гвардии. Это какие-то странные заявления. І до нас долучилася Лариса Волошина, журналіст. Вітаю вас в нашій студії. І ось ми побачили, послухали коментарі. Як гадаєте, в цих коментарях, цих висловах більше військових таких дій? Чи все ж таки вони будуть використовувати в своїх діях в подальшому? Ну, якщо спостерігати за тим, що ми зараз почули, дивіться, це такі технічні речі, що, безумовно, це зрозуміло, що під час розведення, яке проводить ОБСЄ, неможливо завдати удар. Це не Іловайськ, з якого на марші виходить армія, армійські підрозділи. Це все ж таки інше. Тому, знаєте, ми обговорюємо безглузді речі. Ось ці заяви більше політики все ж таки, чи все ж таки якісь ми побачимо дії? В цих заявах більше маніпуляцій, тому що нам висувають неіснуючі жахалки, які вже тут же і спростовують. Насправді питання розведення – це питання більше не військове, а моральне. Тому що зрозуміло, що коли армія відходить на кілометр, не питання, ну, якщо що, то вона може і повернутися на цей кілометр. Тут питання моральне того, як залишаються території. Це фактично деморалізація армії, тому що для військових, які розуміють, що тут кожен кущ, все це пристріляно, все це, отут хтось загинув, тут, тобто люди це, і зараз вони мають це віддати, для них це питання деморалізації армії, що є вкрай небезпечним. І знову ж таки, розведення – це політичне питання, тому що це передумова Путіна до зустрічі в нормандському форматі. Якщо Україна ладна йти на такі поступки тільки для того, щоб зустрітися, а в рамках цих поступок, я нагадую, навіть відмова від вимоги 7 днів тиші. То що вона там погодить на цьому зараз форматі? до нас приєднався Леонід Гозман, президент громадського руху «Союз правих сил». З Росії вітаємо вас, пан Леонид. Здравствуйте. Пан Леонид, скажите, пожалуйста, как восприняли в России разведение сил в Украине? Ну, вы знаете, по-разному, естественно. Я полагаю, что это скорее огорчило наше начальство, ну, потому что ему было бы удобнее продолжать говорить про злых бандеровцев, которые, значит, исключительно мечтают об убийстве. Понимаете? Ведь вне зависимости от того, кто там от этого выигрывает и чьи это политический выигрыш, политический проигрыш, но всегда надо понимать, что там же люди погибают. Там же постоянно погибают люди и с той, и с другой стороны. И большинство из них совершенно ни в чем не виноваты. Просто им вот так не повезло попасть в эту страшную мясорубку. И поэтому чем меньше войск, тем меньше жертв. Ну и дай бог людям жить, а не погибать.
Леонид, расскажите, пожалуйста, как так называемые СМИ в России освещают события разведения сил Донецкой области? Ну, вы знаете, главная тема, которую дают официальные СМИ, они пытаются представить президента Зеленского абсолютно неадекватным, неспособным проводить свою волю, находясь в жалком положении и так далее. Я ни в коем случае не оцениваю, я не имею никакого права оценивать, что у вас на самом деле происходит. Да? Прав президент Зеленский, правильно он себя ведет, неправильно. Это дело граждан Украины, разумеется, решать, а вовсе даже не мое. Но наши СМИ пытаются создать именно такое впечатление, что он на самом деле ничем не командует, что его в грош не ставят, и его министры, и его народ там, и так далее. То есть вот такая как бы атака персонально на него. Ну, кстати, раз такая атака на него, я думаю, это означает, что он сделал что-то правильно. Дякуємо вам. Леонід Гозман, президент громадського руху «Союз правих сил з Росії», був з нами на зв'язку. Як ви гадаєте, Зеленський правильно робить? Дивлячись, про що ви? Про розведення сил, звичайно. Це плюс чи мінус? Це можна в таких категоріях, так, плюс, мінус, зрада, перемога. Розведення – це дуже складний процес. І це частина більш ширшого процесу виконання мінських домовленостей. Добре, Ілля, дивіться, мінські домовленості виконує українська сторона, але не виконує саме окуповані сторони, саме Росія, да, яка контролює нашу окуповану територію. Де, наприклад, ймовірність того, що буде захоплення села Золотого, це, мабуть, ніхто не... Ймовірність того є, тому що ми бачимо 6-й рік війни. А сепаратисти заходять на територію, яка була підконтрольна української держави. Що далі? Це результат розведення сил? Ні, дивіться, ви зараз задаєте вже питання ви сказали, що вони зайдуть в Золоте, що далі? Тобто не треба обговорювати, неначе це вже сталося. Значить, ризик є. Ризик того, що не будуть виконуватися домовленості. Так вже було багато разів, всі це знають. Зрозуміло, що Росія не найкращий партнер, якому можна довіряти в принципі. Просто тут це дуже широке і складне питання, тому що можна багато про що розмірковувати. Тому що, наприклад, розведення військ, воно не відбувається, не можна створити, наприклад, сіру зону між, ми розвели війська, і тут сіра зона, і все, в якій нічого немає, тому що її завжди будуть захоплювати. Хтось буде йти вперед, хтось назад, і армії будуть рухатися. В таку сіру зону зазвичай, якщо говорити про міжнародний досвід конфліктів, якщо є така сіра зона і розводяться війська, туди заходять або миротворці, або якісь інші моніторингові місії, які є стримуючим фактором між двома сторонами. І вони моніторять це перемир'я, відповідно. У нас цього немає, відповідно, звідси і розмови про те, що може бути ризик, а хто що захопить. Ми бачимо найближчим часом, що буде відбуватися в Золотому, а ось в Україні вже є інші думки. Ось під Офісом президента вчора зібралися противники розведення сил. Палили фаєри, кричали «Ні капітуляції». Давайте подивимось разом. Ні капітуляції! Ні капітуляції! Ні капітуляції! Ні капітуляції! Ні капітуляції! Вояки прибрані сказав! Вояки прибрали! Просто ви без плану. Що ми браття козацького роду! Героям слава! Понад усе! Пані Лариса, як гадаєте, чи це думки активістів чи політиків? В даному випадку ми бачимо, що виходять люди. Розумієте, тут є кілька моментів. По-перше, людей обурює інсинуації навколо питання тої ж формули Штайнмайєра або розведення. От ми тільки що почули, мій колега говорить про те, що це, мовляв, виконання мінських домовленостей. В мінських домовленостях немає ніякого розведення військ. Розведення другий пункт. Тобто, взагалі, ні.
Там немає розведення військ, там є відведення зброї від лінії, яка була узгоджена 4 сторонами в 2014 році, тяжкого озброєння. І ця лінія, я вам хочу нагадати, на яку погодилася і Російська Федерація, і ОБСЄ, згідно цієї лінії, Дебальцеве є українське. От від українського Дебальцева ще 50 кілометрів, хай відводять свої танки і пушки. Там немає розведення військ. 13-м пунктом там є виведення іноземних військ. Українські війська іноземні? Я просто хочу зрозуміти, ми що, їх виводимо? Це проблема велика. Тому навіть оці речі такі, да, як, наприклад, от був один закон про особливий статус, а зараз ми приймемо інший закон про особливий статус. Хоча той закон, який був, це був закон про особливості врядування території. А прийматися збирається закон, який надасть статус територіям. Ми бачимо, що кримсько-татарську автономію створити не на часі, а створити чи то автономію, чи то федеральний округ на території окупованого Донбасу, це, знаєте, от так, на раз. І це все не мінські домовленості. Це обурює людей, вони виходять. Їм не подобається, що йде маніпуляція навколо таких понять, що говориться про реінтеграцію території, хоча насправді мова йде про деокупацію. Ну, в принципі. І от всі ці речі, вони виводять людей. Але хто їх там зустрічає на цих акціях протесту? Зустрічають їх такі самі активісти, не політики. Тому що немає позитивної, такої якоїсь позитивної картини майбутнього. У Зеленського вона є, він щось там пояснює. От зараз ми домовимося, там ми поручкуємося, повернемо людей. Цьому можна не вірити, але це позитивна картинка майбутнього. І його електорат цьому вірить. Активістам не вистачає якраз політики. Тобто вміння сформувати картину майбутнього, яка могла би до себе привернути не тільки тих, хто проти от саме оцих розведень, виведень шпорну Штайнмайєра, а креативного класу, тобто такої потуги, яка могла би створити іншу модель України. І зараз в Верховній Раді Роман Лещенко, повноважений президента з питань землі, і певне ми його давайте послухаємо, що він скаже і може сказати і щодо землі. Давайте послухаємо разом. Попереднього засідання аграрного комітету побачити рішення та їхні голосування в частині підтримки тих чи інших законопроєктів. І на даному етапі ми всього-навсього фіксуємо ці всі позиції для того, щоб формувати повістку дня, саме що стосується земельної реформи. Який у вас є зараз висновки з того, що ви почули? Позиція така, що зараз ми бачимо дуже різні позиції. Більшість профільних асоціацій підтверджують позицію того, що земельну реформу потрібно проводити. Друга позиція, яку ми сьогодні зафіксували, що необхідна поетапність проведення земельної реформи. Третя позиція, є різні варіанти запобіжників щодо реалізації земельної реформи, але більшість профільних асоціацій, а не політиків, не представників різних політичних позапартійних організацій підтримують саме позицію президента щодо земельної реформи. Мова лише йде по змісту, по конкретним нормам і по позиції щодо самого законопроекту і законопроектів, які зареєстровані. Більшість членів аграрного комітету мають власну позицію. Багато депутатів аграрного комітету зареєстрували власні законопроекти. Я попросив членів аграрного комітету також надати свої законопроекти. З ними також будуть проведені зустрічі, обговорені, і раціональне зерно з цих законопроектів теж буде взято до вивчення. А взагалі ваша офіційна позиція з того, що так таємно проводили цей комітет? Слухайте, я не готовий сказати, таємно він проводився, не таємно. Я не був присутній на комітеті. Запрошення з цього приводу я не отримував, тому я не можу коментувати і чіпляти якісь ярлики щодо того чи іншого комітету. Сьогодні ми отримали запрошення. Я був сьогодні присутній на комітеті за запрошенням голови аграрного комітету. Сьогодні я побачив волю депутатів, їхні позиції. Це все зафіксовано, буде сформовано в аналітичну доповідну записку для президента і буде передано президенту для вивчення. Що будемо робити з кримськими землями? Чи росіяни зможуть скупити все? Я за це теж питання зараз вивчаю, що стосується безпосередньо окупованих територій. Є різні позиції щодо нормативного механізму, яким чином вирішити це питання, в тому числі власників паїв, які мають паї на окупованій території, але не можуть реалізувати своє право розпорядження та користування такими паями. Є кілька альтернативних напрацювань. Ми
зараз це питання вивчаємо. Думали над тим, що ці росіяни, які вже купили землю? І зараз був на прямому зв'язку Роман Лещенко, уповноважений президента з питань землі. Як ви ставитеся до продажу землі? Ну, якщо то я ставлюся цілком позитивно, я все ж таки ліберал по своєму ідеологічному спрямуванню, але тут багато... А як же бути з Кримом? Ось наша колега питала щодо Криму. Кілька моментів, але питання, а як ставиться, нам кажуть, от президент вимчить, всі підтримують позицію президента, а яка позиція президента? То нам виходить пан Гончарук і каже, що ні, іноземці не будуть скуповувати землю. Вчора виходить президент Зеленський в цьому економічному форумі в Маріуполі і каже, рівні умови для всіх. Вони не домовилися, мабуть. Можливо, бо насправді йде протиріччя один одному, тому це велике питання. А що стосується земель Криму, то це взагалі в мене таке враження, що я так само, як і нерухомість Криму, що взагалі мало хто усвідомлює собі проблему. Є певна ілюзія, що, мовляв, Україна заборонить оце продавати, і все буде прекрасно, і ми не будемо визнавати. Всі забувають про те, що насправді це не питання держави, забороняти чи не забороняти щось власнику. Власник має право власності, і він може продати. Він може продати без будь-яких нотаріусів, будь-як. Просто взяти і отак от потиснути руку. Все. І насправді кримчани будуть продавати цю землю. І українська держава має не забороняти їм, а потім по факту, як це було в Хорватії, як це було в Боснії, визнавати, або, наприклад, як це відбувається в Палестині щодо скупівлі Ізраїлем земель і будинків, визнавати по факту через суд те, що ця оборудка купівлі-продажу відбулася. Держава має сприяти і викуповувати ці паї сама, щоб вони залишалися в руках української держави, а не розходилися по російських громадянах. Це має бути ціла програма. І таку програму, до речі, як контртезу вже створила Російська Федерація. Вона сприяє кредитами безвідсотковими, тому, щоб її громадяни купували у українських громадян нерухомість. Ми можемо не сумніватися, що Росія відкриє кредитні лінії і програми сприяння з купівлею російськими громадянами земель у українських фермерів в Криму. Ілля, як ви гадаєте, як ставитися до продажу землі? Загалом я цю реформу теж підтримую, але, звісно, потрібно, щоб були чітко прописані механізми регулювання цього і контролю. Тому що якщо їх не буде, все буде там хаотично, то зрозуміло, що це все перетвориться на чергову проблему в стратегічному плані, яку ми ще потім будемо багато років розбиратися з нею. Тому, в принципі, загалом ідея потрібна. Це давно вже реформа назріла, але потрібно дуже ретельно над цим подумати і не приймати поспіхом. А як контролювати землі саме окупованих територій Донбасу, Луганщини, Криму? Дивіться, законодавчо можна що завгодно прописати. Якщо ви по факту маєте на увазі, ми зараз не можемо ніяк це контролювати, це ж зрозуміло, поки вони окуповані. Законодавчо треба це врегулювати, зрозуміло, тому що ми вважаємо ці землі своїми, вони є тимчасово окупованими і так далі. Але по факту, І зараз з нами на зв'язку Олексій Мушак, народний депутат 8-го скликання. Вітаємо вас, пан Олексій. Моє вітання вам, вашим гостям та нашим глядачам. Дякую. Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до продажу землі? Потрібно це робити чи ні? Алло. Чуєте нас? Да, чую. Олексій, скажіть, будь ласка, чи потрібно продавати землю українську, чи не потрібно? Як ви ставитеся? Перше, українську землю продавати ніхто не буде, і українську землю не можна продати. А можна продати чи купити земельну ділянку з кадастровим номером та нормативно-грошовою оцінкою. Дивіться, там питання, якщо ви кажете в контексті земельної реформи, то воно так не стоїть, там продавати чи не продавати. Взагалі, Олексій, як ви ставитеся до цього? В контексті стоїть питання наступним чином. Чи має право українець розпоряджатися своєю землею, чи не має права? Я вважаю, що він повинен мати право, і українець нарешті в Україні повинен отримати право купувати землю. Бо мені кажуть лише про продаж, але є ще купівля. І якраз за кордоном українець може купити землю, а в Україні він не може купити землю. Що це є неправильно, несправедливо, і в чому тоді сенс держави Україна, якщо в Україні українець має менше прав, ніж за кордоном.
Дякуємо вам. Олексій Мушак, народний депутат 8-го скликання, з нами був на зв'язку. Пані Лариса, ви хотіли сказати щодо землі? Дивіться, в Хорватії під час окупації частини її території, там третина була майже окупована, хорватський уряд створював програми, він навіть дозволяв приватизувати, віддавав приватизацію підприємства, певні об'єкти і земельні ділянки на окупованій території. Тим самим, там майже за безцінь, але важливо було долучити, по-перше, продемонструвати, що держава планує їх повернути, а по-друге, таким чином залучити власників, які вже теж будуть зацікавлені в деокупації. Оце питання про те, що ми можемо заборонити чи не заборонити. Слушно, до речі, сказав пан депутат. Кожен громадянин має право на власну ділянку продати, купити, безумовно. От ви володієте ділянкою в Криму. От ви хочете її продати. Але у мене немає доступу до Криму. Питання не в тому, але ви хочете її продати. І ви можете її продати з точки зору міжнародного права. Навіть якщо Україна не буде визнавати цих оборудок. Є таке поняття в міжнародному праві, я вже говорила це, доброчесний власник. Будь-який доброчесний власник може продати своє майно. І в нас стається, і потім Росія зараз створює цілі програми кредитні для того, щоб спонукати своїх громадян приїжджати в Крим і скуповувати майно українських громадян. Всі розуміють там, що Україна не визнає ці оборудки. Так, жоден український нотаріус не зазначить, але потім через міжнародні суди Україна буде змушена визнати оборудки, коли доброчесний власник взяв і просто продав і отримав гроші в повному обсязі. Визнати всі ці оборудки законами. Я правильно зрозуміла? Так, вона змушена через суд, а не через нотаріат. І такі випадки є, вони є в багатьох країнах. Тому про це треба думати. Якщо ми хочемо зберегти українську землю в Криму за українцями, українськими громадянами, держава має викуповувати ці паї, викуповувати кримську нерухомість, викуповувати громадян, сприяти, щоб громадяни не так, як зараз, ці програми допомоги переселенцям сприяють, щоб переселенець продав там, приїхав тут з грошима і отримав там, наприклад, ще якусь допомогу від держави. Але в нього має бути базовий капітал, який він отримає тільки від продажу кримської нерухомості або кримського майна. А як ви бачите, у команди Зеленського є така програма? Ні, звісно. Слухайте, її нема нікого, тому що ні у кого немає взагалі розуміння, що таке в міжнародному праві доброчесний власник. Всі забувають, що пан Березовський і пан Абрамович судилися за бумажку, яка була написана на серветці. І суд англійський це визнав як правостановлюючий документ. Розумієте, ми всі про це забуваємо. Ми досі живемо в радянському світі, де держава щось заборонила, щось дозволила, і отак воно має бути. Ні в кого немає такої програми, але я сподіваюся, що рано чи пізно ми дійдемо до того, щоб її розробляти. Поговоримо ще про одну тему, яка сьогодні відбулася саме в Верховній Раді. Вона така делікатну переписку нардепа сфотографував кореспондент видання «Букви». «Слуга народу» начебто домовлявся про зустріч із повією. Так, у смартфоні нардепа є два чати зі знайомствами. Мережа знайомств «Мам» і «Лаветта». І під час голосування Яременко якраз читав анкету 32-річної жінки на ім'я Аліна, яка в анкеті вказала переваги – секс, зустріч, побачення. Також зазначила, що її не цікавлять стосунки. Потім Богдан Яременко почав листуватися із дівчиною, можливо, іншою. Яременко: умови зустрічі з тобою. Дівчина: привіт, місце твоє, секс захищений, час $100, 2 години 150. А ось народний депутат Яременко пояснив, переписка – навмисна провокація для ЗМІ. Давайте і послухаємо його сторону. То журналісти, які намагаються підгледіти щось, спостерегти, сфотографувати, це важко назвати журналістами, навіть не намагаються взяти коментарі у тих, за ким вони підглядають, що відбувається і так далі. От проти цього ми виступаємо. І ми, звичайно, слідкуємо за тим, що відбувається зверху, розуміючи, що ці провокації будуть продовжуватись. І, власне кажучи, хоча колеги попереджали мене цього не робити, деякі виступали проти, я вирішив свій спосіб таким чином продемонструвати протест, показати, що це не журналізм. Це знущання над фактично інформаційними потоками, знущання над людьми. Коли щось побачили, не перепитали, не з'ясували і викинули як жовтий смажений факт. Не треба говорити про те, чого немає. Хочу поговорити щодо моральної якості нардепа. Що це взагалі?
Ну, в чому питання? Ну, моральна якість депутата 9-го скликання, як ви оцінюєте? Це «Слуга народу», це депутати, які ми платимо гроші, депутати, і крім цього, це очільник закордонних справ Комітету закордонних справ Верховної Ради. Ну, кримінального тут нічого немає. Я про не криміналі, я про моральну якість. З морального питаю, погляду так. це некрасиво, це, звісно, виглядає дуже аморально, да? Для певних соціальних груп. Хтось скаже, наприклад, особливо ліберальні налаштовані люди скажуть, ну нічого такого тут немає. От, в ліберальному світі це якби в цьому навіть насправді сама моральність такого зараз ставиться під сумнів. От, ну, для мене особисто це не дуже красиво було. Зрозуміло. Пані Ларисо, як ви ставитеся щодо Я от не впевнена, що тут немає кримінального, тому що, ну дивіться, в нас же не легалізована проституція. Вона є, звісно, це вже більше не карний злочин, але це адміністративний злочин. І в даному випадку пан депутат, як він пояснює, щоб щось таке довести журналістам, спонукає до певного злочину людину. Це торгівля людьми. Він, розумієте, він же ж не подав документ, він же не є борцем за легалізацію проституції. Він фактично приймає участь в спонуканні до певного аморального, а можливо адміністративного порушення людину. Він переписується, і коли мова, це ж така провокація насправді, коли мова йде про гроші. Скільки років було цій дівчині? Він ще в курсі, що він зараз. Тобто це не дуже. Я вважаю... Це вже не перший такий приклад. Був Ківа. Сьогодні Яременка. Розумієте, Ківа, там не було факту оборудки, купівлі людини за $100. Ми говоримо про те, що проституція в Україні не є легалізованою. Що за проституцію досі, або особливо за сутенерство, це є злочин. Тобто і зараз пан депутат, щоб, як він каже, показати аморальність журналістів, здійснює вчинок, який дуже сумнівний не тільки з точки зору моралі і етики, але й з точки зору законодавства. І це велика проблема, що ми вже давно не бачимо берегів. З іншого боку, ми бачимо, що Яременко виправдовується. Наскільки йому можна вірити? А навіщо йому вірити? Слухайте, навіть його виправдання говорить про те, що він не дуже розуміється ані в моралі, ані в етиці, ані в законодавстві. Як гадаєте, до чого можуть призвести? Це вже не перший випадок такий в Верховній Раді. Перший був ОПЖТ, да, ось «Опозиційна платформа за життя», сьогодні «Слуга народу». Що вони там роблять? Дивіться, жінка, проститутка – це вербовка. От в цьому небезпека. Оце велика небезпека, коли ми бачимо такі сумнівні речі, навколо яких, і навіть до яких має дотичність людина, яка знає державні секрети, яка впливає і формує політику, зовнішню політику країни в умовах війни. Як ми можемо тепер відноситися до, наприклад, якихось висловлювань пана Яременка? Чи це він говорить? Тобто оце велика проблема, тому що насправді є питання тут ще й безпеки. Лариса Волошина, журналіст, і Ілля Куса, експерт аналітичного центру Українського інституту майбутнього. Дякуємо вам, що були з нами. А далі ефір телеканалу АТR продовжить «Заман», і ми з вами зустрінемося через 20 хвилин. Не перемикайтесь, будьте з нами. В 1515 году в Крымском ханстве трон наследует Мухаммед Герай I. Почему его называют правителем нового времени? Как ему удалось объединить под своей властью неспокойную Ногайскую орду и симпатии народа? Он не придерживался консервативных взглядов. Вся его энергия была направлена на укрепление авторитета государства и признание его во всем Джучьевом Улусе. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев» в эту субботу, 2 ноября в 17:35 по крымскому и в 16:35 по киевскому времени на телеканале АТР. Мухаммед Герай I. Собиратель земель. Часть 1.
Во второй половине 1988 года массовые акции крымских татар охватили все регионы проживания. Новой для национального движения формой борьбы стали забастовки. 11 сентября 1988 года в поселке Ленина Крымской области около 500 крымских татар провели демонстрацию. Демонстрантов избивали дубинками, были задержаны около 100 человек. Но несмотря на продолжающиеся выступления, в декабре 1988 года заместитель председателя Крымского облисполкома Федуличев заявил, что комиссия Совета министров СССР и прокуратуры СССР, побывавшая в Крыму, категорически запретила прописывать крымских татар в Крыму. Массовые акции крымских татар 1988 года. Часть 2. В программе «Тарих Сыдасы» с Гульнарой Бекировой. Теперь и по субботам. Смотрите в субботу, 2 ноября в 18:30 на телеканале АТР. Більше 1000 виступів та безліч крутих музичних проєктів. Про все це поговоримо в програмі Jungle Studio з мультиінструменталістом та засновником гурту «Йогурт» Кирилом Бородіним. Дивіться програму Jungle Studio за київським часом о 18:30, за кримським о 19:30 на телеканалі АТР. Бақый дүния яратылған, дейлер қиямет қопқанжы. Қалқымыз чоқрақлар, венеде өзен қошылып олған. Ама біз деңізні yok etmek istегенлерге бір илян. Миллетім бар олыр, Раббіміз яратқан дүния тұрғанжы. Башқа суларда чаяжақ олды, құрғаққа девірділер. Чешмелер сулары кесілді, келмешек ятлардан дизленді. Ама пак суыны ос қалқы, авдет олажақ күнге сақлады. Қалқымыз бар олыр, Қырымда чоқрақлар қайнағанжы. АТР яйна девамы темен Эльвина Сидбулаева эн актуаль меселелерна ве бізі милетіміз үшін мұйым вақиялар ақында сөз үксетeceğim.
Зеленский Кырым ве Донбассны насыл кайтарачагын айтып берди. Президенттин насыл яңы планы бар. Чоңгар ве Каланчак кырыш-чыкыш нукталарынын курулмасы екунленмекте. Абаналаштыруудан тагдим вакыты илан этилди. ОБСЕ буюк деңиз түрүлү флот керилмесini илан этти. Не вакыт ишгалчылар Кырым татар саясий мабуслерини азат этежек. Yanımızga koşulganlarını hepsilerine selamlayın ve bizim musafarımız Milli Meclis Azası Eskender Bariyev. Eskender ağa hoş geldiniz. Hoş bulduk. Akşam şartlarınız karı olsun. Sağ olun. Size bugün milletimiz ve vatanımız için söz edeceğimiz. Bugün Mariupol'de Prezident Volodymyr Zelenskiy işgal etilgen Kırım ve Donbass'ны nasıl qaytaracağı hakkında hikayeti gelin sonra dinleyik. Украина жемиети өзара аңлашмалы ве бу пек муим. Чүнки бүгүн Украина ватандашлары арасында Кырым ве Донбасс кайтарылуы боюнча айры фикирлер бар. Кырымны арбий аракетлеринен кайтара билежегимизни түшүнмек хатадыр. Бу мужизеви көрүнү. Реинтеграция боюнча аракетлерimiz doğru olmalı. Biz өзүбүзгө максадыбыз неде ве насыл аңлашмаларга разы ола билежегимизге жооп бермелибиз. Mına Zelenskiyni işittik. Eskender ağa, siz nasıl bilesiniz? Aslında Zelenskiyni laf etkende o aytты bu sanksiyalar vasıtasıyla bir diplomatiyanı kaytarmağa isteyi. Sizin fikrinizге göre tez vakit içinde Kırım'dan nasıl derecede, nasıl şekilde kaytarmak mümkün? Evet, hem Prezident Zelenskiy hem Prezident Poroshenko söylegenler Kırım kaytmak mümkün tek sanksiyalarla ve tek diplomatik. Çünkü Arbi'nin bu kıyın olacak. Çünkü Kırım bu adı Kırım. Kırım bu anda Arbi'nin almağa Kırım bu pek şey olmaz. Bu kıyınlık olacak bu birinci taraftan. İkinci taraftan anda Kırım'da bizim halkımız yaşay. Onun için biz deyimiz silahsız olsun. Kırım kaytarmaya gerek. Onun için men bilesem, men bugün yana bir sözlerini işittim Prezident adından. O biz aytkan edik deokupasiya ve reintegratsiya Автономной Республики Крым ve Donbass. O bugün söyledi безопасная реинтеграция. Biraz başkaca söyledi ama men bilesem bunda manası bir çünkü biz bilemiz ne kadar Rusya'ya baskı olsa da diplomatik taraftan ve iktisadiyat taraftan o ne kadar Rusya'nın ekonomika düşecek olsa o kadar tez Kırım kaytacak Ukrayna'ya ve tez Kırım izgalsiz olacak. Sonki vakitlarda aslında bugün ikinci gün Donbass'taki Zolotoy köyünde silahın Ukrayna silahı kaytarılması hakkında böyle anlaşmanı yerine getirirler. Ve biz görüyoruz ki Donbass ve Lugansk'a çokça dikkat edilir bu devlet tarafından. Ama Kırım meselesi arta kayıta. Bu Kırım meselesi, Kırım'ın kaytarılması, Kırım tatarlarının haklarını korşalaması hakkında Prezidentinin komandasında nasıl yerde durmakta? Bugün bu konferansiyada Prezident en böyle söyledi. Kırım hakkında Ukrayna SMI, Ukrayna matbaasında asıl Kırım hakkında az informasiya var. Onun için ne kadar çokça da ne kadar çokça da bakınız devlet yolbaşılarımız da çalışır. Sonki zaman eğer biz monitoring yapsak bu umumi Ukrayn telekanallarda Kırım hakkında az laf eder. Az informasiya verirler. Sağ olsun ATR, sağ olsun UA Kırım mesela.
Саолсон Черноморка, аман бұл каналларны, бұл меркези телеканал дегер. Аман иншаллах атен меркези телеканал yapmak gerektir. Çünkü ne kadar çok hırma akında göstereceğimiz, laf edeceğimiz o kadar Ukraynalarda akılında var olacak. Bu ikinci, devlet taraftan. Bakınız, şimdi prezident söyledi bugün. Evet, onun temsilcisi Karineviç söyledi. Biz bu yılın sonku gece yapacağımız nasıl? Стратегия yapacağımız. И речь была о том, что будет подготовлена стратегия именно реинтеграции Крыма. Я думаю о том, что действительно будут попытки проводиться, но стратегия за такой короткий срок не пишется, не готовится. И с другой стороны, есть разработки стратегии Украины под оккупацией и реинтеграцией оккупированного Крыма и Донбасса еще с 2015 года, где непосредственно принимал участие я тогда в этой экспертной группе. Поэтому, когда мы сейчас говорим обо всех этих процессах, мы должны помнить об одном. Первая основная проблема, что Крым на самом деле не присутствует ни в каком переговорной платформе. Его просто нет, его не было. Его не было с 2000... форматында президент айтқанына көре, анда да Крым мәселесін көтерілечек. Ости көтерме, Аман, я не уверен в том, что вообще состоится этот формат в ближайшее время. Объясню почему. Российская Федерация со своей стороны пытается заигрывать в этом процессе. Российская Федерация понимает, что какие процессы происходят как в Украине, как, скажем, на приграничной территории, на территории разделения. И как раз таки Российская Федерация будет искать любой повод для того, чтобы обвинить Украину в невыполнении Минских соглашений, для того, чтобы, опять же, дальше продлевать этот срок, но с другой стороны давить на Запад об отмене санкций. Вот суть в чем основная. Бақарымыз сәлерді не олачақ, амына ешғал етілген Қырымнен бағылы сынарында Украина инфраструктура назирі Владислав Крыкле Чонғарвер Каланчақ кірішчіқыш ноқталарында тамирішлері екінленген ақындай. Икееті келін соны дінлейік. Хочу нагадати, що насправді Шуны хатırlatmak isteyim ki Ukraina birdemligi hakkında söz yürsetilgende sonki vaxtları Kırım hakkında pek az aytıla. Kırım bu Ukraina. 2017 senesinden başlap sınırda keyfiyetli rejim ve servis zonaları kurulması hakkında aytıla. Ama kağıttan gayrı iş ketmedi. 2 ay içinde biz onu kurduk. Noyabrın 15'inde prezidentте Чоңғар ve Kalançak kiriş-çıkış noktalarını açmağa imkanı olacak. İşgal etilgen Kırım'dan kelgenler andaki servis zonalarının kullanıp Ukraina ular hakkında kaygırganını duyacak. Bu biz onlarını unutmağanımız ve onların uğraşkanımızdan bir işaretidir. Eskender siz buna da nasıl bakarsınız? Çünkü 5 sene devamında aslında anda da bir kuruculuk işleri alıp varılmadı. Yana hakimiyet geldi. Mına noyabrın 15'inde endi takdim olacak bu hem de prezidentinin bekleyler. Bu yaxşı bir taraf ya da yok mu? Birinci taraftan bu yaxşı taraf. Çünkü bu sınır hakkında çok laf etken edik. 5 yıl devamında laf etken edik. Aman bir şey yapmadılar. Evet, bu Ukrayna'nın bütçetinde göstergen ediler. 2018 senede 106 milyon bu sınırlarını biraz tamırlap, yerine getirmek için. Aman yapmadılar. Çünkü bu bir prosedur tapmadılar ve çok problemler çıktı. Aman kimse bir şey yapmadı. Birinciden men belesem bu pek doğru iş çünkü sınırlarını bir yolları yapmaya gerek. Sonra bu avtobuslar ya da trenler, poyistlar geçsin bu sınırlarga. Ve çünkü Kırım'dan gelgen adamlar o bakmaya gerek. Nasıl Ukrayna denişe, nasıl Ukrayna'da bu iktisadiyat biraz yüksek seviyeye götürüyor. Çünkü bizlerge gerek yapmağa mesela FRG ve GDR Sovet hükümet zamanında. Onun için aman men kol tutmayın bir tarafta.
Менің fikrimce керекме анда yapmağa sınırda yapmağa ЦНАП, Центра обеспечения надания административных послуг. Объясню почему. Дело в том, что с экономической стороны сегодня популистски заявляют о том, что ЦНАПы должны быть на границах. Это абсолютно неверно. Объясню. Первая причина. Дело в том, что в ЦНАПах должны работать высококвалифицированные специалисты, которые непосредственно должны где-то жить. Yani anda çalışmaları были insanlar. Дело в том, что, смотрите, ЦНАПы – это центры надания административных послуг, и это достаточно большое количество специалистов, которые где-то должны жить, где-то либо должен быть вахтовый метод, соответственно, нужно строить гостиницу, а это дополнительные финансовые затраты. Смотрите, ЦНАПы на самом деле открыты сейчас в Каланчике, большой ЦНАП открыт. Речь идет об открытии большого ЦНАПа в Новоалексеевке и так далее, то есть ближайшие населенные пункты. Если будет хорошо выстроена логистика, то первая возможность будет у наших соотечественников приехать от границы, доехать до любого ближайшего населенного пункта, где могут получить квалифицированную помощь и, соответственно, захотят проехать дальше, захотят остаться на месте. Это первое. С экономической стороны это невыгодно. Или возить, там, допустим, этих специалистов постоянно за 40 или 50 километров, это абсолютно невыгодно. Ну и в-третьих, все-таки ЦНАП на границе, но это не совсем правильно, потому что это пригранично, хоть это и условная граница для нас, это приграничная территория. Кроме того, я считаю, что строительство там... Речи были некого музея оккупации. Ну, совершенно глупые заявления, которые абсолютно не нужны там. Meseleге geçiyoruz. Ukrayna münasebeti sebeplerinin geniş vakında Minsk'teki OBSE vekilleri de kaydetti. Kelin sonu dinleyik. Боз буюк деңішме кечірілмесіні істейміз онны үшін азат етілежек әрбір инсаннан тақдиріні белгілемек үшін çalışmalar алып бармақ керек. Ve bu saydık endi siyasi mabuslarının kaytarılması bu Rusiya hapishanelerde tutkanlarına. Sizin malumatınızga göre onların sırasında Kırım Tatarlar olacak mı ya da yok mu? Bu xeyir mesele, men шынча айтып olamайым. Çünkü böyle информация bizde yok. Onlar vermeyler böyle информация. Çünkü onlar yaparlar под грифом секретно. Мен белесем, эти обмены в первую очередь будут, наверное, связаны именно по Донбассу. Потому что Сайдик, он является послом непосредственно послом ОБСЕ в трехсторонней встрече и непосредственно по выполнению Минских соглашений. Поэтому я думаю, что нам следует ожидать в первую очередь обмен между пленными непосредственно на территории, оккупированной территории ДНР и ЛНР и, скажем, теми, которые находятся на территории Украины. И рассчитывать на то, что, как хотелось бы, скажу честно, хотелось бы. И со своей стороны, конечно, нам нужно проявлять инициативу, чтобы обязательно в этом списке были включены крымские татары. Но нужно быть прагматиками и сейчас говорить или многообещающе заявлять о том, что среди них могут оказаться крымские татары, пока я не могу. Bu siyasi mabuslarga devam ederek Vichekashka denilgen işinde Bekir'de 20. ve Kazim Ametov elektron biletliklerini taşladılar. Kırım boyunca endi onlar serbest sürecekler. Kelin sularını dinleyik. O kararımızı belli diyor. Biliyor Jarman'ın. Uzun kime çok kulak asmadı. Onun için bu mesele olacak, öyle de oldu işte. Elden üzerinde mahkemelere varacak. Bu devamımız bırakmayacak. Meclis toplaşımına varacak. Onlara el tutacak. Elimizdeki gelse yardım edecek milletimize. Bizim bir meclisimiz var. Bir dilimiz var. Başka bir şeyimiz yok. Onlara yardım edecek. Kırışacak. O kadarlık şey. 5 yıldan beri onların kararları bize bildi. Ne kadar biz apellasyon vermesek onlar onu işlerini yapaylar. Onun için öyle bir yaxşılık şey beklemedik bu apelasyonda. Çaresi oldu o kadar tırışacağımız, bir şeyler yapmayalım. Boşta durmayacağımız. Mahkemeler var bizim mahkemenin bu iş bitmiyor. Bizim daha ondan ne kadar bağlarımız oldu. Hepsine katmayacağımız, yardım edeceğimiz şehrimiz olduğu kadar.
Мына бізім Кезі Мәметов, әмді бекерді кермече қырымда олып, әнді дегер саяси мәбіслерге қол тұтачақлар, әмді махкемелерге барып да анда штраф етечеклер. Біз әте қытада олып, бұл саяси мәбіслерінен денішмесіне жедвеліне кірсетмей керек. Милли Мечилис тарафындан бөле жедвел бар. Әмді Қырым татарларының саясы тахминен 90 инсан саяси мәбіс. Жоқ, бақанас. Біз якын заманларда біз бір отчет yapқан едік, рапорт yapқан едік. И именно Қырымда 90 дегел. 98 біз отчет эверген заманда вақытында біз сөйледік 99 аман. Якын заманда Абилов Рустем onun махкеме, так называемый суд, принял решение его оштрафовать на 100 тысяч рублей и освободил из-под стражи. Поэтому мы его сняли из числа политзаключенных. Теперь, по нашим спискам, и мы изначально, и мы всегда включали, если некоторые наши коллеги заявляли, что там 87 политзаключенных, на наш взгляд, это неправильный подход, потому что они как раз-таки не учитывали как политическими заключенными или преследуемыми наших соотечественников, таких как Казим Маметов и так далее. Конкретные цифры. На сегодняшний день 98 политических заключенных. Из них 80, это уже 79, это крымские татары. И из них 87 непосредственно находятся в СИЗО или в колонии на территории оккупированного Крыма или на территории Российской Федерации. Поэтому здесь, почему у нас есть разница с нашими некоторыми коллегами. Вот, например, у наших коллег есть такие имена, как Кияшко Игорь, Шумков Александр и Виктор Шур. У нас их нет, потому что мы четко позиционируемся о политических заключенных Крыма. То есть это те люди, которые имеют прямое отношение к Крыму, либо те люди, которые были арестованы в Крыму, задержаны. Сейчас первое. Второе. Но у наших коллег не было, как я уже сказал, 11 человек, которые, в отношении которых вынесены условные приговоры, у которых по сегодняшний день были браслеты на ногах и у которых ограничено передвижение. И поэтому такие как Бекир Ага, Адыгерминджи, такие как Казим Ага, такие как Асан Ага, они у нас считаются политическими заключенными. И в наших списках они присутствуют. И везде, на всех площадках мы говорим о них как о политических заключенных. И еще в списках у нас есть 4 человека по так называемому делу украинских диверсантов. Это Леонид Пархоменко, Дмитрий Долгополов, Анна Сухоносова и Максим Филатов. Дело в том, что это граждане Украины, которые обвиняются в шпионаже и которые находятся в застенках ФСБ. Anlaşıldı. Eskender Ağa, endi onlarına qaytarmaq üçün bu stadik aytqandan kimi böyle cedvel qurula. Aslında Donbass'tan onların sayısı olabilir. Ama Kırım'dan da olmak gerek. Bu meclis tarafından talep edilecek mi bu sırada? Ya da siz öyle bakarmız, oturarmız, ne vakit Zelenski... Не, bakarmız, oturarmız gerek mi? Şu böyle... Ya da Zelenski'nin cetveli var mı? Biz divanda oturmayız, biz bütün yerlerde böyle problemlerini çıkaramız. Yakın zamanlarda biz çıkardık bu... Zelenski'ye cetvel verildi mi meclis tarafından? Bizim meclis tarafından, bu bir taraftan, ikinci taraftan bizde var Крым-Татар ресурс меркези, ya da Malik меркези. Это правозащитная организация, которая занимается правозащитной деятельностью. И, конечно же, соответственно, конечно же, готовятся списки. Процесс активно, только впервые, буквально на днях начались заявления о том, что готовится обмен. Это буквально произошло вчера, сегодня. Российская сторона сегодня подтвердила этот процесс. Понятно, что мы можем обращаться только к уполномоченному Верховной Рады, к Людмиле Денисовой, потому что она задействована в этом процессе, и ее весь офис. И с другой стороны, мы можем обращаться непосредственно к президенту, который, соответственно, и участвует в формировании повестки дня, и в том числе в формировании списков и так далее. Поэтому мы со своей стороны, конечно же, реагируем на эти процессы. Мы совсем недавно, вот буквально еще неделя не прошла, как провели четкий отчет за 9 месяцев. Мы четко позиционировали тех политзаключенных, которых мы считаем политзаключенными, и, соответственно, мы все эти списки будем передавать. Другой вопрос. Здесь нам нужно еще поработать с нашими соотечественниками, которые находятся
находятся дома, да? Вот, хотя у них условные сроки, такие как Бекир-Ага, Кизим-Ага. Ведь на самом деле сам процесс просто еще обмена и их переправления сюда, на территорию Украины, материковой, может быть не совсем удобен для их семей. Это нам нужно вести еще с ними переговоры для того, чтобы знать, как нам формулировать нашу позицию в этом вопросе. Веда Бармеселеги Кечем, сынырчыларына незареті азақ ДНСД, Русия сынырчылары, Украина балықшыларына незареті тейлер. Сынырчыларының малюматына көре бурид, гемычы ве балықшыларына сық кечірелер, келін соларына дінік. Щодо останнього повідомлення, яке ми фіксували, нам не було відомо про цю перевірку, однак своїми силами ми намагалися розібратися в цій ситуації. Така перевірка все ж таки здійснювалася ближче до Керченської протоки. Вони перевіряють документи, законність знаходження в Азовському морі. Це свого роду як і з рибалками, так і з суднами, які перевозять вантажі. Це фактично є такий тиск на Україну, які відбуваються з боку Росії. Мына біз көреміз азақ ДНСД, де Русия незареті более біздің клерімізді более... Баханас, не себе тему лишила. Да, откуда это все происходит? На самом деле вся проблема еще, когда подписывался договор об использовании биологических ресурсов, то есть это рыба непосредственно в Азовском и Черном море, когда обговаривалось пользование Азовским морем, тогда не учитывался вообще интерес коренного народа. И когда в ОБСЕ мы проводили сайд-ивент, это мероприятие, и непосредственно мы впервые говорили о том, что у ОБСЕ есть мандат, в том числе вести мониторинг нарушений не только на суше, но и в акваториях морей, прилегающих к суше. И в данном случае мы говорили об Азовском море, и мы говорили о Черном море. Так вот, мы четко мы дали посыл, и они взяли это в рассмотрение. Кроме того, после того у нас, когда была встреча с представителем, вернее, с комиссаром ОБСЕ по национальным меньшинствам, то ему, я непосредственно, у Меджлиса была встреча, я непосредственно передал все эти данные, свое выступление в ОБСЕ, где четко обоснованы нарушения прав коренного крымско-татарского народа, где все эти действия, как добыча полезных ископаемых, минеральных ресурсов, биологических ресурсов, производятся без согласования с коренным народом, то есть с его представительным органом Меджлисом крымско-татарского народа. Ескендер аға, егерде біз бақсақ, мен көргенім сіз ОБСЕде топлашуда олған едіңіз, ведігер бөле бір халқара мейданчықларда чықшта болынасыңыз, бөле аризаларына yolайсыңыз. Ама олардан жауаплар бар ма? Бақыңыз, жауаплар насыл олacak. Егер, олмаса да жауап болма керек. Для того, чтобы мы понимали, что такое международные документы. Да? Есть разные органы. Есть, к примеру, судебные органы, это Международный суд ООН, и как раз таки 8 ноября будет рассматриваться заседание, то, что под сомнение поставило юрисдикцию, именно юрисдикцию по данному делу Российской Федерации. И мы очень надеемся, что Международный суд ООН начнет продолжение этого дела, и есть у нас решение промежуточное, где суд обязал Российскую Федерацию отменить решение о запрете Меджлиса. Это первое. Второе, когда мы говорим Европейский суд по правам человека, туда направляется заявление, и в частности Крымско-Татарский ресурсный центр подал около 30 заявлений в целом. Только по Меджлису крымско-татарского народа было подано 14 заявлений в ЕСПЧ. Но в ЕСПЧ будут рассматриваться вот такие индивидуальные заявления после того, когда будет рассмотрено дело Украина против Российской Федерации, то есть межгосударственные дела. Теперь есть конвенционные органы ООН, где достаточно сложная процедура, и нужно проходить эту процедуру вплоть до кассации, то есть до Верховного суда Российской Федерации. И поэтому это немножко сложный процесс. И есть другая процедура, это когда договорные органы, когда направляется спецдокладчикам, когда направляется экспертному механизму, к примеру, и ряду другим комитетам, кому мы отправляем. И если в их отчетах появляется уже информация о Крыме и о нарушении прав наших соотечественников, это уже есть результат, потому что это все ложится в общий этот. И последнее даже, вот вспомните, на третьем комитете было уже заявлено о замещении
перемещение населения. Это ведь не просто так возникло. Это системная работа наша на международном уровне. Çok sağ olun. Eskender Bariyev Milli Meclis Azası bizim misafirimiz edi. Sağ olun gelgeniz için. Ve yayınımızda zaman Şevket Namatullayev'den devam edecek. O ekonomimizge yakın çıkacak. Men ise 20 dakikadan sonra bu stüdyada sizlerden karşılamaya hazırım. Bizle olunuz. Kırım degenimde yüreğim açılır. Yağmur olup buluttan güller saçılır. Dağ, çöller, denizden tebessüm yayılır. Kalbimnin melyemiz, ey ana vatan. Adını aytып, yırlay bağlarda kuşlar, sümbüller dağlarımda takar sırgalar. Deniznin tılsımı, ruhumnu sıyla, gönlümün tacısın, ey ana vatan. Sayıller sokaklarda cennet havası. Bahçe bağlar kalkın için dertler devası. Budur asıl insanın ömür sefası. Gözümün nurusun, ey ana vatan. Enfes, Kırım Tatar kahvesi. Ефір «АТР» триває. Я Альвіна Цидбулаєва. Говоритиме наживо про найцікавіші і найактуальніші події, які відбуваються в нашій країні. Залишайтеся з нами. Нам є про що розповісти. Зеленський розповів, як повертатиме Донбас і Крим. Що за новий план у президента?
Розведення сил у Золотому триває. Стало відомо, за скільки днів завершать. Делікатна переписка. Нардепа спіймали на спілкуванні з повією. Сам він заперечує. Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру. І я вже рада представити наших гостей. Сергій Бережний, головний редактор, політичний оглядач інформагентства Ліга.нет. Вітаю вас. І Олександр Альфогов, речник Нацкорпусу. Доброго здоров'я. Вітаю вас. І поговоримо все, що стосується Криму та Донбасу обов'язково. Ось президент Володимир Зеленський вже розповів, як збирається повертати Крим і Донбас. Давайте послухаємо, що він сказав. Українському суспільству потрібно домовитись між собою. І це дуже важливо. Тому що сьогодні всередині країни існують абсолютно різні бачення у питанні повернення Донбасу і Криму. Помилково думати, що ми швидко та з легкістю повернемо Крим військовим шляхом. Сподіватися, що все це станеться за змахом чарівної палички. І наш підхід до реінтеграції Донбасу і Криму повинен бути зваженим і, найголовніше, прагматичним. Ми повинні чітко відповісти самі собі, яка наша головна мета. Чи реально це? Як цього досягти? Та на які компроміси ми готові заради досягнення цієї мети? Ось про це сьогодні говорив Зеленський в Маріуполі. А що це, що ми не можемо домовитися між собою? Питання? Так. Чому не можемо? Чого Зеленський тоді каже щодо повернення Криму і Донбасу? Що він має на увазі? У меня такое ощущение, что речь идет о недоверии между общественными группами. Это не просто невозможность договориться. Пока что даже не принимаются аргументы, каждой из сторон не принимаются аргументы другой стороны. У общества пока еще нет привычки слушать оппонента. Это очень плохое тобто качество. українці не розуміють один одного, правда? Да, просто не понимают. Даже то, что вот говорит Зеленский прямым текстом, огромными группами общественными воспринимается с недоверием. И преодоление этого недоверия – это важнейшая задача для Офиса президента и для самого президента. Олександр, як ви гадаєте, чи ми розуміємо, що між владою і українцями немає розуміння щодо повернення Криму і Донбасу? В першу чергу хочу наголосити, що пан президент знаходився в місті Маріуполь. Так? Якби не 14-й рік не полк Азов, то він би, очевидно, можливо, говорив би в Дніпрі або в Запоріжжі. Маріуполь – це місто, яке відстояло добровольці. Сьогодні він говорить, що немає розуміння. Розумієте, коли є небезпека, то ми всі домовляємося. Ми здатні домовитися, ми здатні порозумітися. Єдине, що дійсно, президент говорить меседжі, які мають подвійне дно. Ми не знаємо мотивацію цих меседжів. Ми не знаємо, чому президент говорить ці речі, саме в цей момент, говорить про розведення, швидкість розведення. Тобто існують подвійне дно в цих його промовах, і ми не можемо зорієнтуватися, на кого він і на що він працює. Ми здатні домовитися. Щодо розведення сил, ось сьогодні в Золотому триває розведення сил. Пропоную переглянути фрагмент бесіди представника спільного центру з контролю та координацію зі спостерігачами ОБСЄ. Дальше идет процесс протягом 30 дней разминирования участков, облагораживания дорог, убирания всяких вот этих там, допустим, инженерных перешкод на дороге. Через 30 дней верифицируем полностью, что разведение в золотом состоянии. А ось добровольці, що перебувають в Золотому, зняли відео. На ньому місія ОБСЄ в районі розведення сил та цікавий коментар. Давайте подивимось раз. Рухаємося по маршруту село Катеринівка, Золоте 4. Катеринівка – це населений пункт, який згідно з плану відведення військ залишається в сірій зоні. Щойно спілкувалися з військовими, які стояли в Катеринівці, і їх зараз змушують відходити на територію, на дистанцію 1,5 кілометра.
Зараз ми з вами зможемо спостерігати на контрольному пункті місію ОБСЄ, якої дуже багато. Тут дійсно дуже багато автомобілів, які спостерігають за так званим відведенням українських військ. В населеному пункті діє в населеному пункті Золоте 4, Катеринівка діє так званий жовтий пропускний режим, згідно якого сюди дозволений в'їзд лише місцевим людям, які прописані на цій території. Як ви ставитеся до розведення сил? Пока это разведение, то есть пока стороны, и одна, и другая сторона отводят свои войска и образуют широкую серую зону, задача в том, чтобы это разведением и осталось, и не стало сдачей, чего очень боятся в обществе. Сдача это станет, как только сепары нарушат обещания и пойдут вперед. В этот момент закончится разведение, начнется боевая операция. Я очень надеюсь, что это будет боевая операция по возвращению нами контроля над серой зоной. Олександре, ви вірите сепаратистам, що вони все ж таки будуть соблюдати умови так званої формули Штайнмаєра? Пані Ірина, розумієте, в першу чергу хочу сказати, що показані вашим два відео, вашим каналом, це відео з української сторони. Де відео зі сторони окупантів? Хто його викладе? Власне, так. Ми його не бачимо. Очевидно, що щось не просто так проходить. Ми знаємо, що спостерігачі ОБСЄ – це громадська міжнародна організація, яка спонсується різними державами. В тому числі, в першу чергу, це Росія, яка донатувала туди величезні суми грошей. Зрозуміло, що на ОБСЄ немає прецедентів, щоб ми робили якісь ставки. Бо ми знаємо, що коли тривав обстріл Золотого, про яке йдеться мова, то, власне, місія ОБСЄ фіксувала останній обстріл якогось там 13-го числа. Зрештою, ми бачимо величезну кон'юнктуру в контексті цих от обстрілів і розведення. Принципова позиція Національного корпусу, що будь-яке розведення військ – це в односторонньому порядку означає виведення наших військ. Бо, ну погодьте самі, розведення наскільки? Якщо розведення буде там на маркування 5, 10, 30 кілометрів, якщо навіть при 5 кілометрах, то сіра зона підійде до Донецька, до Луганська, і це означатиме, що ці міста будуть просто перед нами відкриті. Так? Зрозуміло, що сепаратисти ніколи не підуть на розведення. Окрім того, поготів, я би зазначив, що вивід українських військових з позицій, я не говорю, що ці позиції були зайняті величезними втратами, кров'ю, пораненими, мертвими нашими вбитими солдатами, але вивід українських військ, по суті, в голе поле, означає, що їхні позиції оголюються перед сепаратистами. Розведення на кілометр – це дальність пострілу автомата Калашникова. Так? Це, власне, 2 кілометри між військами. Це дальність міномета, які сьогодні вирішують дуже багато, насправді, питань. Тому хочу сказати, що це не розведення військ, це розведення українського народу, пов'язане... Розвод, так. Ми ж не лохи, так? Президент теж не лох. Зрозуміло. Це перше, йому 42 роки, як він казав сам. 42-й рік, так. І то зрозуміло, для нас це розведення України, української перемоги і українського наступального явища, яке має існувати. Бо нам ніхто ніколи не підкинув формулу, за якою ми виграємо ззовні. Це тільки внутрішня українська формула. Сергію, як гадаєте, чому і куди поспішає Зеленський? К нормандскому формату. У него сейчас, насколько я понимаю то, что он делает, основная задача – это выйти на нормандский формат с позицией, при которой Европа не сможет Украину дальше по сравнению с Россией как-то ее позицию игнорировать. Потому что то, что сейчас происходит, это наращивание позиций России в отношениях с Европой. Это дело идет к снижению или даже снятию санкций. И Зеленский пытается это предотвратить тем, что не дает Европе ни единого аргумента в пользу снижения поддержки Украины. Мне кажется, что эта позиция пассивная. Мне кажется, что она не будет эффективной. Максимум, что ему удастся, это удержаться на нынешнем уровне поддержки. В то время как нам нужно поддержку наращивать, иначе мы просто не сумеем ничего достигнуть. И мне кажется, что нам нужно захватывать инициативу на международной арене, которая сейчас полностью в этой истории принадлежит России, которая нарушает все возможные правила, потом частично дает задний ход, именно частично, оставляя за собой какие-то завоеванные позиции. И тем, что она частично дает задний ход, создается впечатление, что она идет на уступки. На самом деле она движется вперед, она завоевывает все новые и новые позиции. Нам тоже нужно действовать примерно в таком же направлении, перестать быть овечками и начать грызть
наших союзников. В рамках тех соглашений, которые есть, это возможно. Тобто ви гадаєте, що розведення сил – це нормально і це Я считаю, позитивне? что это тактическая, политическая, не военная совершенно операция, которая должна гарантировать наши позиции на переговорах в нормандском формате. И, возможно, это диктуется тем, что у Зеленского надеется на то, что эти переговоры дадут какой-то позитивный результат. У меня лично такой надежды нет. Добре, тоді після Золотого буде Петрівське село. Ймовірність того, що Росія захопить нашу територію, це, мабуть, знає кожен, що це можливо, і Росія це показує вже шостий рік. На міжнародній арені ми покажемо, звичайно, що ось, бачите, домовленості так званої формули Штайнмайєра ми виконали. Є, ймовірно, що захоплення буде, тоді ми бачимо, що ми програли в своїй країні. Я думаю, что если начнется наступление сепаров, на него сразу же должен последовать ответ. Потому что в этом случае уже ни о каком разведении войск речи не будет, ни о каком соблюдении исследований формулы Штайнмайера речи не будет. И выходить с таким результатом на нормандский формат – это просто бессмысленно. Россия к тому моменту уже нарушит те обязательства, которые она на себя брала. И все. Щодо відповіді, вже є акції, так, ось і вчора під Офісом президента зібралися противники розведення сил, палили фаєри, кричали «Ні капітуляції». Давайте подивимось разом, як це все було. Ні капітуляції! Ні капітуляції! Ні капітуляції! Ні капітуляції! Ні капітуляції! Просто ви без плану. Що ми браття козацького роду? Героям слава! Понад усе! Це відповідь активістів і людей, які вийшли під Офіс президента. Як гадаєте, на цьому вони зупиняться, чи є ще якась форма, аби українці показали, що вони хочуть територіальні цілісні, хочуть, щоб держава все ж таки була українська, а не російська? Я вчора був на цьому мітингу, дещо навіть говорив, і основний мій меседж вчора був до людей, які абсолютно сприйняли його на 100-500 позитивних вигуків. Я просто наголосив, що, вибачте, розведення у нас, ми знаємо прекрасно, де знаходиться кордон України на схід, за Донецьком, за Луганськом. І я зауважив, що насправді ми знаємо, де наш південний кордон знаходиться. В 50 кілометрах від українського порту Севастополь на південь морем. І будь-які українські справи пов'язані з переговорами на нормандському форматі, де Крим не буде порушений як окреме питання. До речі, тут треба зауважити, що нам треба починати завжди з Криму. Окей, ми розведемо війська. Путін скаже, що він зробив все, що міг. І в Україні піде сценарій Придністров'я, Абхазії, Осетії. Це буде громадянська війна, як скажуть. Нас тут нема. Так, офіційно Росії там немає. Там немає, і так. За документами мінських домовленостей і формули Штайнмайєра там теж Росії немає. Власне, а нам треба починати з Криму. Де Крим? Чому Крим не ставиться як реально з порушенням всіх міжнародних прав, коли відбувся так званий референдум, який порушує міжнародні взагалі правове поле європейське? Чому ми починаємо з Криму? Крим – це та територія, яка має бути номер один в будь-якому перемовному процесі. Бо там Росія – агресор, бо там були російські військові, бо там була російська техніка. Сьогодні... І там все розпочиналося. І там все розпочиналося. І навіть, бачите, коли показували документи, паспорти, коли полонені російські кадрові солдати були у нас в Україні, то Росія закривала на це очі і робила вигляд, що це не їхні, це якісь просто там мародери, які перебрали через кордон і воюють як найманці. Нам треба показувати, де позиція по Криму. Чому у Зеленського немає такої формули, так, щоб починати саме з Криму? Потому что если поднять на международных переговорах с участием России тему Крыма, переговоров не будет в тот же самый момент. Россия не поддержит никакое поднятие этого вопроса, она его сейчас будет блокировать. Задача в том, по крайней мере, как я сейчас вижу у Зеленского, чтобы Россию в переговоры втянуть хотя бы с каким-то результатом.
Это очень слабая позиция, повторяю, но если удастся сдвинуться хотя бы на шаг, мы сумеем сохранить поддержку европейских партнеров, которая слабеет, я подчеркну, которая слабеет. Если мы сорвем эти переговоры упоминанием о Крыме, в этом вопросе нас Европа поддерживает, безусловно, на словах. Они не Ну и санкции экономичные через Крым да, они не признают законность аннексий, они утверждают, что никогда этого не признают, и они будут готовы говорить о Крыме после того, как удастся хотя бы Россию к этому процессу привлечь. Россия к этому процессу сейчас привлечена быть не может по ее внутренним, на ее внутренних условиях. Просто не може. І повертаючись щодо окупованого Донбасу, ось на окупованому Сході проводилися соціологічні заміри електронних вподобань. Про це в коментарі ЛБ.ЮА підтвердив радник секретаря РНБО Сергій Сивуха. Давайте послухаємо його. По нашей информации, команда ваша, которую вы принадлежите, проводила какие-то очень приблизительные замеры настроений, я имею в виду электоральных там. Вы можете рассказать об этом подробно? Конечно. Это были замеры на той территории? И на той тоже. А как вам удалось там проводить замеры? Ну, сейчас я вам сдам наших людей, которые сейчас там работают. А вы верите в то, что это могут быть объективные цифры? Да. И вы считаете, и вас там поддерживают в целом? Слугу народа? Надо спрашивать. Но вы же проводили... Вы знаете, что есть даже люди, которые готовы уже сейчас, находясь там, идти на выборы от слуги народа. Люди, которые сейчас находятся там, и они не боятся озвучить. Ось ми почули радника РНБО. Як гадаєте, хто ті, хто проводив заміри? Чи серед них є сепаратисти? Тому що як можна заїхати на окуповану територію і провести... По-перше, це абсолютна профанація. З відсутністю кваліфікаційної якоїсь підготовки рівня пана Сивохи, який, до речі, нещодавно сказав, що Національний корпус – це незаконна організація чи незаконне формування. Добре, що не дав зброю. Політична партія, яка існує 3 роки, для нього незаконна. Він людина, яка поставлена урядом, скажімо так, людей арт-професії, поставив ще одного арт-професіонала, який буде говорити, буде спікером, буде гарячою головою, але пан Сивоха абсолютно некомпетентний в справах, куди його поставили. Рада національної... Але ми бачимо його коментар, що навіть в окупованій Немає ніяких замірів, нема там ніяких людей, ви розумієте? Якщо люди є якісь, то це агенти, які працюють для Служби безпеки України, очевидно. Там, Другого статуса трудно себе представить. А это люди, которые не пойдут проводить опросы явные по тем методологиям, которые предусматриваются профессиональными опросами социологическими. Это невозможно. Этот опрос должен быть... Получается, там нельзя россияне? проводить под давлением опросы, а давление там постоянное. Просто постоянное. Люди находятся в состоянии опасности. Вы можете себе представить, как это влияет на результаты опроса? Тобто, хто перебуває тоді на окупованій території Донбасу? Люди, які залишились з тих чи інших... Дві категорії. Ті, які з тих чи інших причин залишилися на території окупованої, тут треба сказати людей старшого віку, людей, які доглядають. Повертаючись щодо опитання, хто ці респонденти, які казали, що готові проголосувати за Слугу? Ми маємо пам'ятати, що насправді ще нещодавно німці влили в вухо пана президента, що партія «Слуга народу» при виборах набере переможні відсотки. Тут треба цей коефіцієнт, цей правочку, просто перенести на сьогоднішній день і сказати, що Зеленський очікує, що його партія набере там відсотки. Зрозуміло. Ну, Сивуха – це не проста людина, це радник РНБО. Все ж таки, на ваш погляд, хто ті люди, хто опитував людей, респондентів? Да? У меня даже предположений нет никаких на этот счет, и не хочется их делать на пустом месте. Но относительно тех, кто отвечал на эти вопросы, я могу сказать, что это, видимо, люди, которые полагают, что выборы произойдут в какие-то осмысленные сроки, в ближайшие там несколько месяцев. Но этого не может быть по определению. Потому что восстановление конституционного порядка, как безусловное, совершенно необходимое условие для того, чтобы провести легальные выборы по Конституции Украины, займет как минимум пару-тройку лет. Вся эта реинтеграция уже после деоккупации. Вы представляете? То есть за это время не то, что люди поменяют свое мнение относительно политики партии «Слуга народа», сама партия «Слуга народа» может перестать существовать. Олександр, ви згодний?
Згоден абсолютно і скажу більше, що нема там тих людей. Ну повірте, що їх просто не може існувати. Як сприймати Сивоху? Це просто гра, розумієте? Це просто гра в ту політику на банальному рівні, коли їхні слова, їхні фрази абсолютно нічим не верифікуються, не підтверджуються. Це просто запитали у нього напряму, хто там? Це секрет. Звідки інформація? Це секрет. Я вам не розкрию, це секрет. Ну вибачте, будь ласка. Якщо він щось озвучив, значить він щось знає. Так? Тоді прошу, давайте зараз запам'ятаємо це, потім запитаємо у пана Сивохи, що він мав на увазі. А він нічого не мав на увазі. Це іде пасування від одного до іншого в медійному полі. Там нема людей, які б робили опитування. Я навіть скажу більше, під ці вибори, які вони там готують, необхідні міжнародні спостерігачі. Одна дільниця, всі покликаються на ОБСЄ. Одна дільниця 3-4 особи. Правда? Ну, в середньому водії кілька людей, щоб їх не було ні один, ні два. От кожної партії тоді повинні бути крупні. Я просто говорю про міжнародних спостерігачів. Так? От просто рахунок. У нас виключно в Донецькій області з старих виборчих дільниць, які залишились на Донецькій області, які брали участь, до речі, в референдумах всеможливих, там їх щось 1000 з чимось. За моїми підрахунками, це має бути близько 5000 спостерігачів від ОБСЄ. ОБСЄ не може виставити 1000 спостерігачів на сьогоднішній день. Де ми говоримо про 5000 лише виключно міжнародників, на яких покликається наша влада. ОБСЄ не може ОБСЄ це зробити. Немає технічних, матеріальних можливостей, немає людських можливостей. Тому вибори – це чергова профанація. Що там буде, як там буде? Ну, очевидно, що вибори будуть проходити так, як вони там проходять і в Росії, и в Крыму, и на оккупованных территориях. Это домовленность с владой и підписані бюллетені. Нам это не нужно совершенно. Украине это абсолютно, тотально не нужно, безусловно. Поэтому я считаю, что до выборов просто не дойдет. Вот при тех условиях, которые существуют сейчас, говорить о выборах – это говорить об очень отдаленном будущем, когда ситуация сменится кардинально. Допустим, ну, вот Россия развалится как одна из предпосылок. Но рассчитывать сейчас на это нельзя. Точно так же нельзя рассчитывать на проведение выборов на ныне оккупированных территориях в соответствии с Конституцией України. Тобто розведення сил, яке сьогодні відбувається в Золотому, це перший такий крок, а таких кроків нам чекати? Миллионы. Не таких конкретно, а вот последовательность действий она будет очень-очень длинной. Это не только деоккупация, это не только восстановление действия законов Украины на всей ныне оккупированной территории. Это восстановление всех инфраструктур, в том числе работа избирательной комиссии, в том числе создание списков избирателей, потому что без этого никакие выборы невозможны. В том числе возвращение всех, кто оттуда уехал и имеет право там голосовать. Это огромная работа на несколько лет. Поэтому говорить сейчас о том, в каких условиях пройдут выборы и за кого проголосуют люди, очень-очень рано. Ну и проводити такі опитування, які я считаю, что власть это делает просто для собственного успокоения. Но нас там поддержат, ну, может и поддержат, но только когда? Когда все это будет? Через 10 лет, когда партия «Слуги народа» превратится во что-то совершенно другое или просто исчезнет? Ну, давайте, продовжуючи тему «Слуга народу», ось таку делікатну переписку нардепа сфотографував кореспондент видання «Букви». «Слуга народу» начебто домовлявся про зустріч із повією. Так, у смартфоні нардепа є 2 чати зі знайомствами. Мережа знайомств «Мам» і «Лаветта». І під час голосування Яременко якраз читав анкету 32-річної жінки на ім'я Аліна, яка в анкеті вказала переваги – секс, зустріч, побачення. Також зазначила, що її не цікавлять стосунки. Потім Богдан Яременко почав листуватися із дівчиною, можливо, іншою. Яременко: умови зустрічі з тобою. Дівчина: привіт, місце твоє, секс захищений, час $100, 2 години 150. А ось сам народний депутат Яременко пояснив, переписка – навмисна провокація для ЗМІ. Давайте і послухаємо його теж.
То журналісти, які намагаються підгледіти щось, спостерегти, сфотографувати, ну це важко назвати журналістами, навіть не намагаються взяти коментарі у тих, за ким вони підглядають, що відбувається і так далі. От проти цього ми виступаємо. І ми, звичайно, слідкуємо за тим, що відбувається зверху, розуміючи, що ці провокації будуть продовжуватись. І, власне кажучи, хоча колеги попереджали мене цього не робити, деякі виступали проти, я вирішив от свій спосіб таким чином продемонструвати протест, показати, що це не журналізм. Це знущання над фактично інформаційними потоками, знущання над людьми. Коли щось побачили, не перепитали, не з'ясували і викинули як жовтий смажений факт. Не треба говорити про те, чого немає. Проте згодом увечері народний депутат все ж таки опублікував пост з вибаченнями за необдуманий вчинок. Давайте послухаємо його. Не всі рішення бувають однаковими вдалими. Я вилучив попередній пост і хочу вибачитись перед усіма, кому своїм необдуманим вчинком створив проблеми. Від дружини і дітей до фракції і президента. Ось «Слуга народу», що роблять в Верховній Раді. Спочатку одна заява, інша. Щодо з моральної точки зору, як вам така робота депутата? Олександра. Я, вибачте, відмовлюсь коментувати. Тут питання етичні, і якщо дійсно мав якийсь момент цей прецедент... А все ж таки з моральної точки зору. Ми обговоримо, розумієте, ми говоримо про депутата, за якого голосували, який отримує зарплату. До речі, з моєї кишені і з пана Сергія. Наскільки це, скажімо, нормальна робота депутата, ось робити такі, скажімо, я не знаю навіть як назвати, Сергій? Мы спустились с высот международной политики до уже существенно ниже пояса, и мне кажется, что это, конечно... Нет, пана Сергія. Это слишком резкий скачок, но я все-таки отвечу на вопрос. До речі, Сергій, це очільник комітету іноземних справ, так? Це людина, яка взагалі серйозна, так? Яка має вирішити питання щодо між країнами нашою і іншими. Як в тому числе деоккупации Донбасса. Я считаю, что господин Еременко извинился в том числе передо мной, потому что я его избиратель. Я голосовал за него. Вы голосовали за «Слугу народу». Я как раз по его участку значусь в списках избирателей и голосовал как раз за Богдана Еременко. Поэтому я его извинения воспринимаю как в том числе адресованные мне, а не только коллегам по Верховной Раде, не только семье и не только президенту. Эти извинения я принимаю. От моральной оценки я тоже уклонюсь. Я считаю очень важным подчеркнуть, и чтобы господин Еременко это тоже услышал, что журналисты делают свою работу совершенно адекватно, и что после того, как информация о переписке была опубликована, наше издание выпустила эту информацию только после того, как получила комментарий господина Якщо Еременко. подивитися так, він звинуватив і вас, і мене. Чого він перевіряє, і кого він перевіряє, і на що він перевіряє? Он уже извинился именно за вот это вот первый его пост, первый его тезис о том, что он кого-то пытался там кинуть, разыграть и так далее. И совершенно понятно, что это ми ж їх то, что обрали не называется гнилой отмазкой. розіграш, розумієте? І ви саме, який голосував саме Я за считаю, «Слугу что народу», і за нього теж. это, да, я считаю, что это событие и его комментарий первый наносит значительный ущерб репутации и его фракции, и его самого. Пані Ліна, дозвольте додам наступне, що не пов'язуючи сьогоднішню подію, так, середи, я хочу зазначити, що пан Богдан Єременко вчора, вівторок, збирав підписи для того, щоб опротестувати підписи 40 демократів-конгресменів Сполучених Штатів Америки, які звинуватили полк Азов в тероризмі, порівняли з Казболою, Аль-Каїдою. І я хотів би про вчорашній день згадати, коли Єременко збирав підписи, зібрав 30 начебто підписів від депутатів, але дійсно вчора він робив хорошу справу, і я маю тільки подякувати за те, що
є наші парламентарі, які вчора виступили проти звинувачень полку Азов в тероризмі. А я дякую вам, що були з нами. Олександр Альфоров, речник Нацкорпусу, і Сергій Бережний, політичний оглядач інформагентства Ліга.нет. Дякуємо, що прийшли. Спасибо. На цьому ми ставимо крапку. І далі ефір Прайм Мацарський. Залишайтеся з нами. Буде цікаво. В 1515 году в Крымском ханстве трон наследует Мухаммед Герай I. Почему его называют правителем нового времени? Как ему удалось объединить под своей властью неспокойную Ногайскую орду и симпатии народа? Он не придерживался консервативных взглядов. Вся его энергия была направлена на укрепление авторитета государства и признание его во всем Джучьевом улусе. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 2 ноября, в 17:35 по крымскому и в 16:35 по киевскому времени. На телеканале АТР. Мухаммед Герай I. Собиратель земель. Часть 1. Во второй половине 1988 года массовые акции крымских татар охватили все регионы проживания. Новой для национального движения формой борьбы стали забастовки. 11 сентября 1988 года в поселке Ленина Крымской области около 500 крымских татар провели демонстрацию. Демонстрантов избивали дубинками, были задержаны около 100 человек. Но несмотря на продолжающиеся выступления, в декабре 1988 года заместитель председателя Крымского облисполкома Федуличев заявил, что комиссия Совета министров СССР и прокуратуры СССР, побывавшая в Крыму, категорически запретила прописывать крымских татар в Крыму. Массовые акции крымских татар 1988 года. Часть 2. В программе «Тарих Сыдасы» с Гульнарой Бекировой. Теперь и по субботам. Смотрите в субботу, 2 ноября в 18:30 на телеканале АТР. Більше 1000 виступів та безліч крутих музичних проєктів. Про все це поговоримо в програмі Джангло Студіо з мультиінструменталістом та засновником гурту «Йогурт» Кирилом Борозіним. Дивіться програму Джангло Студіо за київським часом о 18:30, за кримським о 19:30 на телеканалі АТР. Энфес. Кырым татар кавесы. Четвер, 31 жовтня, 2079-й день окупації Криму Росією. В ефірі інформаційний випуск «Заман». Я Тарас Кобзар. Вітаю вас. Чеський президент Мілош Земан вкотре оскандалився. На офіційний прийом запросив прокремлівських кримських татар. Урочистості відбулися в Празькому Граді з нагоди 101-ї річниці утворення Чехословаччини. Серед запрошених була представниця маргінальної організації Керім Бірлігі та Міла Німітулаєва.
На її сторінці у Фейсбук одразу з'явився допис подяка президентові Чехії за визнання Криму частиною Росії та щорічні запрошення на день народження Чеської Республіки. Посольство України в Чехії вже висловило рішучий протест через запрошення на офіційні заходи представників організації Керім Бірлігі. У Меджлісі назвали це черговою провокацією російського ФСБ. Ми робимо все можливе для того, щоб в наших контактах з нашими західними партнерами, в даному випадку з чеськими, говорити про те, що за цим не криється жодної конструктивної взаємодії, а лише намагання приховати протизаконні міжнародно-правові злочини Російської Федерації. І, безумовно, робимо все для того, щоб жодних контактів з представниками окупаційної влади та їхніми маріонетковими організаціями не відбувалося. Я призываю МИД сейчас во все европейские государства разослать некие такие заявления, которые говорили бы о недопустимости подобного рода встреч официальными лицами. Это не дает чести этим странам, которые принимают колаборантів і їх пособників. Президент Чехії вже не перший раз нас дивує, але така відкрита, таке він собі раніше не дозволяв. Я думаю, це демонстрація слабкості української міжнародної політики. Пан Земан часто говорив такі висловлювання, які потім наражалися навіть на ноти з української сторони, на несприйняття і незрозуміле. Або ми просили його пояснити, що він має на увазі, бо він, ви пам'ятаєте, не будемо зараз пригадувати те, що він часто любив сказати щодо України. Тим не менше, ми розуміємо, що Чехія наш партнер, Чехія наш сусід, і я сприймаю спокійно. Бо давайте не будемо заогнювати ситуації там, де її і так заогнюють наші противники Російська Федерація. Розведення сил у Петрівському розпочнеться наступного понеділка, 4 листопада, за умови дотримання 7-денного режиму тиші. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час спільної прес-конференції з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом. Президент подякував йому за наполегливі вимоги щодо Росії припинити агресивні дії та вивести війська з окупованих територій України. І додав, що Україна прагне поглибити співпрацю з НАТО. Зі свого боку Єнс Столтенберг підтвердив позицію Альянсу щодо підтримки суверенітету та територіальної цілісності України. Ми підтверджуємо невпинну підтримку України. НАТО не визнавало і не визнає незаконну анексію Криму Росією. Всі члени Альянсу єдині в своєму засудженні дії Росії. Мінські угоди повинні виконуватись в повній мірі усіма сторонами, і ми очікуємо, що Росія буде виконувати свої зобов'язання за цими угодами. Ми високо цінуємо, що минулого року на саміті в Брюсселі лідери країн Альянсу підтвердили рішення Бухарестського саміту 2008 року про те, що Україна стане членом НАТО. Зі свого боку, ми розуміємо, що тільки ефективні реформи є запорукою нашого членства в Альянсі. Далі генсек НАТО виступав в парламенті і запевнив, що Альянс ніколи не визнає незаконну анексію Криму Росією. Крім того, Єнс Столтенберг закликав Москву повернути Україні контроль над півостровом. У президента зацікавились історією кримсько-татарського народу. Заступник керівника Офісу очільника держави передав Меджлісу та кримсько-татарській громаді засекречені архіви геноциду народу, вчиненого радянським режимом. Йдеться про депортацію кримських татар 1944 року та, зокрема, масштаби трагедії. Обидві сторони вважають зустріч позитивним кроком в налагодженні відносин з кримсько-татарською громадськістю. Надалі в планах оприлюднення архівів та публікація академічних видань, аби розповісти історію кримсько-татарського народу для загалу. В цьому каталозі ви зможете ознайомитися з розсекреченими документами, які датуються 44-м роком, де є дані про те, яка кількість людей і в який спосіб піддавалися тортурам. Ми не зупинимося в своїй подальшій роботі з пошуку подібних документів, будемо їх узагальнювати, будемо зводити у історичні
каталоги, доводити до вас, доводити до суспільства. Подібні документи в нас в масивах є, але те, що ми сьогодні ще отримали, вони додають такі деталізації багатьох таких ситуацій, в яких опинилися кримські татари. Це є звіти оперативно-чекістських відділів НКВД з тих територій, куди були виселені кримські татари. Это в своем большинстве документы из московских архивов. Они действительно были до недавнего времени рассекречены. Но самое главное не то, что они лежат мертвым камнем, так сказать, а то, что их нужно придать огласке, то есть опубликовать. Відомого кримського правозахисника Абдурашита Джипарова більше години утримували російські прикордонники на пункті пропуску Каланчак. Його спочатку тримали біля віконця, зволікаючи з оформленням документів, а потім люди у формі відвели у вагончик для допитів. Там Абдурашита Джипарова тримали майже годину. А це не перше затримання правозахисника для подібних співбесід. Востаннє це було на початку місяця. Колеги активіста переконані, це пов'язано з його правозахисною діяльністю. І таким чином на Джипарова намагаються чинити тиск. Они со своей стороны, конечно же, пытаются запугать, пытаются показать каждому из активистов то, что они все якобы держат на контроле. И таким образом они, конечно же, могут проводить, скажем, в том числе так называемые собеседования, а может быть и допрос. У Криму почали розглядати апеляційну скаргу на арешт українця Олега Приходька. Засідання триває в Київському районному суді Сімферополя. Приходька після обшуків росіяни арештували 10 жовтня. За проукраїнську позицію йому закидають підготовку терористичного акту і виготовлення вибухових речовин. 28 жовтня Олегу Приходьку висунули офіційні обвинувачення і призначили низку експертиз. Йому загрожує 7 років ув'язнення. Виселення Православної церкви України в окупованому Криму призупинено. Про це повідомив архієпископ Сімферопольський і Кримський Климент. Раніше окупаційна влада півострова вимагала від вірян звільнити приміщення кафедрального собору святих рівноапостольних Володимира та Ольги. Офіційна причина виселення – закінчення договору з оренди з єпархією Православної церкви. Російське Міністерство майнових та земельних ресурсів Криму затіяло судову тяганину за приміщення храму, а також розпочало ремонт, під час якого було знищено чимало церковного майна. Архієпископ Климент звертався в міжнародні інституції. Про незаконне виселення церкви знали і в ОБСЄ, і в Комітеті з прав людини ООН. Остаточну долю храму вирішить російський арбітражний суд у Калузі вже 14 листопада. Смертельне ДТП з кримськими чиновниками. Авто з урядовцями окупованого півострова вдарилося у відбійник та перекинулося у Підмосков'ї. За кермом Toyota Land Cruiser Prado був так званий міністр з охорони здоров'я анексованого Криму Валентин Савченко. Він та начальник управління стратегічного розвитку кримського Мінздоров'я Ілля Турчиненко. Травмувалися ще один пасажир, директор Кримського інформаційно-аналітичного медичного центру Іван Сагайдак загинув. Проти Савченка порушили кримінальну справу за ДТП зі смертельним наслідком. Пекельна поїздка. Щонайменше 71 людина загинула на залізниці в Пакистані. Потяг загорівся на повному ходу. Що було далі? Про це і не тільки. Дивіться в нашому огляді. Був ранок, коли в вагонах потяга в провінції Пенджаб щинилася паніка. Не чекаючи, доки той зупиниться, люди вистрибували з вікон та дверей на повному ходу, аби тільки не опинитися в вогняній пастці. Після ранкової молитви я задрімав та раптом почув крики пасажирів про пожежу. Ми почали вистрибувати з потяга. Я втратив більшість своїх колег. Вогонь спалахнув, бо хтось з пасажирів вирішив приготувати собі сніданок просто в вагоні. Для цього дістав плитку з газовим балоном. Якоїсь миті той просто вибухнув. Полум'я знищило 3 вагони. Загинуло більше 70 людей. У нас тут 52 поранені. Також до нас привезли загиблих. Поки що ми отримали 71 тіло, 15 опізнали. Зрештою, це зробити неможливо наразі. Будемо відправляти останки на аналіз ДНК. Поміж загиблих ті, хто хворів або ж розбився, коли вистрибував з потяга.
Японський замок, який простояв більше як півтисячоліття, не витримав удару вогняної стихії цієї ночі. Чому зайнялося ще невідомо, та пожежники не виключають. Будівлю, що входить до світової спадщини ЮНЕСКО, могли підпалити. Під час пожежі у замку Шурі, що спалахнуло на світанку, майже повністю згоріли головний, північний та південний зали. Замок Шурі до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО потрапив як об'єкт епохи Хейсея. Це дуже важливий символ Окінави. Я висловлюю усім свої щирі співчуття. Замок Шурі в місті Наха був резиденцією японських монархів у 14-15 століттях. Горить він не вперше. Востаннє таке трапилося під час Другої світової, та щоразу пам'ятку вдавалося відбудувати. Зробити це влада обіцяє і нині. Та скільки часу знадобиться, невідомо. Наступного року саме до Шурі мали б привезти олімпійський вогонь. Та, очевидно, олімпійський маршрут тепер доведеться змінити. До президентської бібліотеки Рональда Рейгана підбирається вогонь в Каліфорнії. Лісові пожежі тут не вщухають весь тиждень і ось можуть перекинутися на книгосховище в окрузі Вентура. Там нині зберігають, зокрема, і десятки мільйонів архівних документів та 1,5 мільйони фотографій. Основна проблема полягає в тому, що нам доводиться мати справу з нестабільними вітрами. Пожежі постійно спалахують в різних місцях. На тепер вогонь знищив більше сотні будинків і виноробних господарств в окрузі Сонома і на заході Лос-Анджелеса. Мільйон людей лишилися без електрики. В штаті оголосили найвищий червоний рівень небезпеки, а саму пожежу назвали однією з наймасштабніших в історії. Рятувальники припускають, навіть за найсприятливіших умов здолати пожежу раніше, ніж за тиждень не вийде. Анна Макаренко, Заман, АТР. На цю мить у мене все. Більше інформації кримсько-татарської вже за годину розповість Шевкет Наматулаєв. Завжди актуальні новини шукайте на сайті ATR.ua, а найцікавіші епізоди ефірів дивіться на нашій YouTube-сторінці. І обов'язково підписуйтеся. Гарних вам новин і побачимось. В 1515 году в Крымском ханстве трон наследует Мухаммед Гирай I. Почему его называют правителем нового времени? Как ему удалось объединить под своей властью неспокойную ногайскую орду и симпатии народа? Он не придерживался консервативных взглядов. Вся его энергия была направлена на укрепление авторитета государства и признание его во всем жучьем улусе. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гираев» в эту субботу, 2 ноября в 17:35 по крымскому и в 16:35 по киевскому времени на телеканале АТР. Мухаммед Гирай I. Собиратель земель. Часть 1. За недолгие по масштабам исторического времени 4 года, с начала перестройки в апреле 1985 года до марта 1989, когда состоялись выборы в представительский орган страны, съезд народных депутатов был пройден немалый путь. Однако власти напрочь забывали о демократизации и гласности, когда речь шла о крымско-татарской проблеме. Законные требования крымских татар о возвращении на историческую родину и восстановлении национальной государственности воспринимались властями враждебно, как нечто навязанное экстремистами, автономистами, главарями крымских татар. Борьба продолжалась. Крымские татары. Год 1989. Часть 1. В осеннем цикле программы «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой. Смотрите в воскресенье, 3 ноября в 18:30 на телеканале АТР. Більше 1000 виступів та безліч крутих музичних проєктів. Про все це поговоримо в програмі Джанглу Студіо з мультиінструменталістом та засновником гурту «Йогурт» Кирилом Бородіним. Дивіться програму Джанглу Студіо за київським часом о 18:30, за кримським о 19:30 на телеканалі АТР.
Nasıl bir kunlerge kaldık kardeşler. Bu uzun yollarda taldık kardeşler. Aman aman bitip yandık kardeşler. Kozumuz o günde sabiler öyle. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Dünyaga nam bergen bir millet edik. Asırlar tubundan tirilip keldik. Vatanға koz tıkıp kurbanlar berdik. Bizni kene boleler bir şına ile. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Kalmadı aramızda birlik kengeşi. Şunun için kızdırmay vatan güneşi. Şunun için yürüşme ey halkım işim. Şunun için bağrını hancerler tile. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Hepimiz habardık mingen kamırday. Karışıp kalmayık bir top çamurday. Kesilip başladık kurgan tamırday. Yaşayımız bularını bile. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Bizni kene bir evler oynatmak istey. Kene damsız bir şorba kaynatmak istey. Kenardan koşlanıp bir bakmak istey. Bar, oyna koz yaşını sile ve sile. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Sanki düşman olduk birbirimizge. Hürmet yok ne ölü ne tirimizge. Ne oldu kardeşler? Ne oldu bizge? Kene dersin bir belalar bastırıp gele. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Allah'dan verilgen güzel bu toprak, gözlerimiz gibi korlangan çokrak, tereklerimizde sarargan yaprak, bizi gibi çekmekte feryat ve nale. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Ey felek, işine akıllar yetmey. Tatarının başında düşünce bitmey. Bir küçük arzum var, aklımdan ketmey. Ömürler bite ve ömürler kelle. Demesinler, dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Добрий день. Інформаційну естафету від моїх колег приймаю я, Катерина Вишневська. Найближчі 3 години разом із вами. І ми говоритимемо наживо про все, що стосується окупованого Криму, Донбасу, а також материкової України. Тож робіть АТР гучніше, ми починаємо. Нова рада вперше дозволила арештувати чинного нардепа. Хто і за що може піти за ґрати? Генсек НАТО в Києві. Каже, Альянс переглянув пакет допомоги Україні. Путін готовий до нормандської зустрічі. Втім, має вимогу. Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру, і дякую, що обрали телеканал АТР. Катерина Вишневська разом із вами задля обговорення найгарячіших тем. І я вітаю нашого гостя Дмитро Пономарчук, громадський діяч. Добрий день. Вітаю, пані Катерино. Народному депутату групи «За майбутнє» Ярославу Дубневичу вручили підозру одразу після рішення Верховної Ради про зняття депутатської недоторканності. І наша кореспондентка спеціальна Мілена Медій від самого ранку у парламенті слідкувала за цими подіями. Мілено, вітаю тобі, слово. Розкажи, будь ласка, як це було?
Салям алейкум, Катерино. По-перше, зазначу, що сьогодні у Раді дуже багато іноземних журналістів та іноземних делегацій. Сьогодні дві ключові теми обговорюють усі у кулуарах. Це, звісно ж, Дубневич та виступ генсека НАТО. Отже, за можливий арешт Дубневича проголосували 229 депутатів. «Слуг народу», які проголосували десь 209 голосів, підтримали з голосу фракції. Таким чином, вони заявили, що фактично скасовують депутатську недоторканність. А Святослав Вакарчук, лідер фракції ГОС, сказав, що вони таким чином намагаються зробити всіх людей рівними перед судом. Тож затримання у сесійній залі прямо ми не дочекалися. Зі слів Арахамії, це «Слуга народу», сказав, що його попередили, ніякого шоу в масках у сесійній залі не буде. Сам Дубневич зі трибуни виступав дуже емоційно та сказав, що звинувачення йому закидають і він з ними абсолютно не згоден. Хоча після виступу Дубневича вийшов інший депутат, який сказав, що він є свідком злочинів Дубневича. Отже, а після голосування вже виступив генсек НАТО, і він дуже багато також розповів про Крим. Нагадав, що НАТО не визнає анексію Криму, сказав про війну на Донбасі та про те, що Україна на НАТО може розраховувати. З реакції депутатів вони не були здивовані, сказали, що так розраховували на підтримку НАТО. Тож це було лише підтвердження позиції організації. Зараз ще триває ранкове засідання. Вже буквально щойно закінчилося перерва, і потім, можливо, буде вечірнє засідання, на якому вже приступлять до законопроєктів. Студія. Дякую. Мілена Медій, наша кореспондентка, була наживо зі студією з Верховної Ради України. Там сьогодні зняли недоторканність народного депутата Дубневича. Давайте послухаємо самого народного депутата, що він сказав з цього приводу. Верховна Рада дала згоду на 3 подання Генеральної прокуратури, попри те, що регламентний комітет дав свої зауваження, попри те, що я давав свої пояснення Верховній Раді. Є 3 подання, мені вручили підозру, і завтра буде призначений суд, і я піду разом зі своїм адвокатом, суддя буде визначати там міру, чи застава, чи ще щось там буде. В українському парламенті ми протягом року побачимо не фракції «Слуги народу» там, чи «Голоса», чи інших, а фракція НАБУ, СБУ, МВС і же з ними. От така реакція була народного депутата. Пане Дмитре, як вам цей сам факт зняття недоторканності? Він перший у цьому скликанні. Абсолютно правильний факт. Згодний, що зробила це Верховна Рада. Зрештою, це треба було би зробити те, що вони обіцяли всім проголосувати за позбавлення депутатської недоторканності як рудименту комуністичної совєтської системи. В розвинутому демократичному суспільстві, що ті звинувачення йому лише підозрюють, депутат уже має написати заяву про складання добровільно. А він виносить це, щоб вся Україна знала. Добре, я знаю. Але те, що Дубневича завтра суд має право зрештою взяти під варту, там в СІЗО, абсолютно правильно. І з цього лише випливає, ви розумієте, що дозволяє демократія? Демагогам спекулювати на демократичних цінностях. От він каже, написали, він за життя, ми розуміємо, що начебто це за життя типу в опозиції. До кого в опозиції? Він сказав про те, що зараз фракції СБУ, ДБР будуть його типу переслідувати. Кого переслідувати? Кому ти потрібен? Якщо ми знаємо, що за життя це опозиція насамперед до української держави. Ми зараз долучаємо до нашої розмови журналіста Дмитра Гнапа, який займався розслідуванням в тому числі і цієї так званої справи Дубневича. Пане Дмитре, вітаю. Як вам сьогоднішні події в Верховній Раді? Наскільки показовою ця справа може бути? І, власне, що ми можемо очікувати після такого рішення парламенту?
Добрий день. Ну, ви знаєте, у мене якихось значних очікувань навіть від сьогоднішнього рішення парламенту по зняттю недоторканності пана Дубневича. В мене особливих очікувань немає, тому що ми ж бачили за минулої каденції, як знімали депутатську недоторканність з деяких депутатів. Набагато важливішим, як на мене, дочекатися тепер рішення суду по плану Дубневича, тому що і навіть не обрання запобіжного заходу, оскільки, я так розумію, йому швидше за все там присудять заставу, байдуже якою вона буде, 100 мільйонів гривень, 200 мільйонів гривень, 300 мільйонів гривень. На тих корупційних схемах, які влаштував Дубневич разом зі своїм братом на українській залізниці, він може навіть мільярд гривень запросто викласти безболісно для того, щоб вийти на волю. Питання в тому, чи винесе рішення суд, нарешті обвинувальний вирок, і чи сяде Дубневич за ґрати. А рішення вже прийматиме Вищий антикорупційний суд новостворений, на який покладається дуже багато очікувань. Він вчора виніс своє перше рішення, там оштрафували суддю. Ну, тепер, ви знаєте, є і суспільні запити, і, власне, як слідчі твердять, склад злочину для того, щоб Дубневича засудити на реальний тривалий тюремний термін. Так що будемо тепер чекати, чи цей новостворений суд, на який стільки було надій, чи він винесе таке рішення. Ну, сам Дубневич, він так досить впевнено заявляв, що ні в чому не винен. На вашу думку, чи достатньо дійсно буде доказів у цій справі у правоохоронних органів? Ну, дивіться, свого часу і Розенблат заявляв, що він теж ні в чому не винен, а матеріали там прихованого спостереження – це просто кіно, яке там зняло НАБУ, залучивши акторів. Хтось там, якийсь актор грав Розенблата. Було б дивно дуже почути від Дубневича там слова щирого каяття. Дякую, пане Дмитре, за вашу думку. Зараз давайте подивимося, що відбувається у кулуарах Верховної Ради, а саме там, де є брифінг, народна депутатка від «Слуги народу» Ірина Верещук. В нашому комітеті така робота не ведеться. Про інші комітети сказати не можу. Щодо законопроекту про особливий статус. Про нормандську зустріч так очікується, я сподіваюся, вона відбудеться цього року. Зустріч з хто від фракції зустрічався від фракції «Слуги народу» і чи ви були? Ні, я не була і мене не запрошували чомусь. Я би, напевно, хотіла побувати, але тим не менше, я думаю, що від фракції наші представники були. Якщо чесно, я не знаю, тому що запрошення на зустріч отримували, напевно, окремі люди, напевно, керівник комітету, тому не можу сказати. В основних його меседжах про те, що він сказав, що все-таки потрібні реформи, хоч і підтримують нас у всьому. Як ви оцінюєте, які, на вашу думку, нам в першу чергу треба провести реформи? Головне і найосновніше, напевно, те, що він сказав, що Україна буде в НАТО. Я вже теж встигла почитати. Якщо так, то тепер тільки залишилось дізнатись, коли і як. Якщо це буде повний і вичерпний план, ми повинні бути все зробити від нас залежне, аби цей план Україна виконала якнайшвидше. Якщо ми говоримо про реформи, він правий. Ми далеко не реформовані. У нас дійсно є великі проблеми. І корупція, і нереформована судова система. Ми маємо що, і в тому числі в оборонному секторі, ми маємо що робити, і багато законів ще прийняти, аби хоча б дійсно партнерськи дивитись в очі НАТО і казати: окей, все, що ви нам допомагали, виконано, дивіться, ефект такий, результат такий. А тут уже буде і частина НАТО, яка вона повинна бути виконана. Все-таки корупційна складова переважає. Експерти, оглядачі говорять про те, що так, дійсно, сьогодні НАТО – це тема номер 1 у Верховній Раді. Там виступав генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Він з трибуни Верховної Ради запевнив, що двері НАТО відкриті. Давайте почуємо. Двері НАТО залишаються відчиненими. Дорога до членства в НАТО не є легкою. Тих, хто хоче цього, необхідно мати відданість і здійснювати значні реформи. Пані і панове, коли я минулого разу мав честь виступати перед цим парламентом, перед Радою 2 роки тому, я процитував Тараса Шевченка. І я хочу ще раз його процитувати. Він написав: «Страхітливо впасти у кайдани, умирать в неволі. Але ще гірше спати, спати і спати на волі». Ви не спите. Ви підтримуєте свої цінності. Україна стає за своє майбутнє, а НАТО стоїть поряд з вами. Свого часу.
Так, двері НАТО залишаються відкритими. Це, мабуть, найбільш обговорювана сьогодні заява генсека НАТО. Але взагалі, якщо говорити про візит Столтенберга, що це для нас дуже значить? важливий. Коли Столтенберг цитує Шевченка, я скажу, що можу процитувати НАТО. Я перший раз почув, що двері НАТО відкриті для України приблизно на початку 90-х років, коли був першим український журналістів, я спеціально зафіксував це в НАТО, який переступив порог НАТО в штаб-квартирі. Таке називається Європейське головнокомандування НАТО в Європі. І там багато потім було журналістів. Я вже тоді почув. А це було десь світанок 90-х років. Потім я побував на саміті НАТО, де був запрошена Україна в особі президента Кучми. От з це 2002 рік. Який прогрес ми маємо з того часу? І чи маємо? Ну, я скажу, ви подобається, що ви така оптимістка, прогрес? Я вам скажу те тупцювання на місці. Ми давно могли би виконати первинні умови, вимоги НАТО. Давно, приблизно 2008 року за президента Ющенка. Бо я приїхав тоді в Бухарест, черговий саміт НАТО, де НАТО фактично вирішувала на саміті НАТО в Бухаресті 2008 року питання про надання програми дій ПДЧ щодо Давайте про членства. ПДЧ послухаємо, що сказав сьогодні президент Зеленський. Він теж зустрічався із Столтенбергом. Прошу пряму мову. Ми готові ще тісніше співпрацювати з Альянсом і прискорити підготовку до членства в НАТО, не знімаючи з порядку денного можливість приєднання України до плану дій щодо членства в НАТО. Ми готові вже сьогодні практичною роботою доводити, Україна заслуговує такого формату відносин з Альянсом. Там були противники в Бухаресті в особі Німеччини і Франції. Саме завдяки їхньому альянсу Німеччині і Франції для України було заблоковано питання надання ПДЧ. Я бачив це на власні очі. Тобто це вже 10 років, ця історія. 8-го року, тобто 11 років. Це був, здається, все ж таки тепла була погода в Бухаресті. Значить, 8, 19 і 11 років. І послідовної політики на державному рівні щодо плану дій вступу в НАТО, воно постійно переривається. Після Ющенка прийшов Янукович, де взагалі не могло бути розмови, лише теоретично обговорювалося. Після Януковича приходить, скажімо, Порошенко. Зараз Зеленський. В американців хоч міняйтеся що 4-5 років, так 4 роки, президенти, а політика йде послідовно понад 200 років. А у нас 30 років не можуть провести послідовну політику. В'ячеслав Чорновіл заявив про бажання, не про бажання, а про українську ідею вступу України в НАТО, на моїй пам'яті, в грудні 93-го року. Уже тоді. І я вам скажу, НАТО настільки жваво зреагувало, що постійно запрошувало делегації Народного Руху, інших наших братніх партій відвідати, показати. Вони для нас провели, у них така була, знаєте, одна початкова програма. До речі, так ви згадали про це блокування, так, ПДЧ. Так. От сьогодні теж блокують. Угорщина заблокувала спільну заяву послів НАТО щодо України. Угорський прем'єр це висунув умови прийняття цього документу. Давайте послухаємо, про які умови йдеться. Що нам робити в тій ситуації, коли угорські меншини в Закарпатському регіоні страждають від дискримінації і живуть під загрозою? Раз ми приймаємо такий документ, схвалюємо такий документ, то принаймні хотілося б в цьому документі отримати гарантію з української сторони перед угорським комітетом. Хотілося б, щоб вони прийняли ці рекомендації. Хотілося б ще, щоб вони і включили ці рекомендації в документ. Якщо цих критеріїв в документі немає, то ми не можемо прийняти такий документ, де порушуються права людини. От, на вашу думку, для чого це зробили угорці, таке гальмо? Зараз сили, які при владі в Угорщині, партія Фідес, такі яскраві представники, як їхній лідер, до речі, з самих початків, Орбан Віктор, є міністр закордонних справ, таких, ну, знаєте,
яструб, віддайте нам Закарпаття, а потім ми будемо вам сприяти з НАТО. Це, я вважаю, шантаж міжрегіонального такого, знаєте, рівня, такий локальний шантаж. Нам визнавайте 150 тисяч етнічних угорців їхніх прав на Закарпатті, а, до речі, вони прав мають стільки, дай Бог би, щоб у нас кримські татари стільки мали прав, скільки угорці мають етнічні в Закарпатті. Вони мають свої прапори. Ну, більш ніж комфортно, вони паспорти мають. Угорщина їм видає залюбки. І ніколи цього не припиняла. Я думаю, воно вже видало всім, я вже не знаю, А кому. це не рука Кремля там видає паспорти угорські? Правильно ви бачите. Бо найбільшим союзником у цьому регіоні Кремля є саме Орбан і його партія Фідес, їхній міністр закордонних справ Сіярто. Оце вони. Так. І я думаю, Кремль має заохочувати це. Це ж ви розумієте. Так, Орбан це казав після кількаденних консультацій. Путін там був. Ну так. Мені взагалі видається, що вони мають відкрити філію Кремля в Будапешті напроти офісу Орбана. Так, між нами. Але Орбан, ви розумієте, політика, Фідес починала як дуже цікава партія. Вона десь була, я її бачив, знаєте, от ми молодий народний рух, молода партія Фідес, ну у них була батьківська партія, така Мадярський демократичний форум, наш партнер. А Фідес вже відпочкувалася з Орбаном. Фактично, мабуть, я собі так думаю, у угорців саме на урядовому рівні є якийсь комплекс меншовартості. У них свого часу був адмірал Хорті на чолі держави, а море жодного нема, крім Балатоного озера. Пішли далеко, угорці хай самі розбираються зі своїми проблемами, але... повинні допомогти з нашими союзниками в Європі, з Литвою, Польщею. Вказати їм, що... У нас триває розведення сил, до речі, зараз. І президент Зеленський розповів, коли і за яких умов відбудеться розведення сил у Петрівському. Давайте почуємо президента. Тому зустрічі нормандської четвірки було 3 умови. Це підтвердження тексту формули Штайнмаєра і розведення військ у Золотому і Петрівському. Коли ми кажемо «Золоте», ми повинні розуміти, що, ще раз повторюсь, це Катеринівка, да? Тобто є 5 ділянок Золотого. 4 з них контролюємо ми, українська влада і українські військові. Тому ми з свого боку почали розведення в Катеринівці. Там Якщо буде все безпечно і в Петрівському упродовж тижня, ви знаєте, що 7 днів повинно бути тиші, то 4 числа, мені здається, 4 листопада ми повинні почати розведення і у Петрівському. От такі плани 4-го має початися розведення у Петрівському. Зараз відбувається у Золотому. Якщо коротко, ваша думка стосовно цього розведення? Моя думка, політика на Східному фронті дуже прикро і, знаєте, ганебна для України. Зрештою, ті, хто стоїть сьогодні, захищає наші східні рубежі, це найбільше, це суперпатріоти. Це люди, які в кросівках, в футболках приїхали на захист неньки. А сьогодні їм кажуть, за 5 років вони проливали кров, втрачали друзів. Розумієте? І їм зараз кажуть, відступайте, бо у нас є формула там Штайнмаєра, домовленості і недомовленості, бо це недомовленості, я вважаю, з Мінськом. І так з українським народом не може поступати справді український президент. Президент, обраний з Кривого Рога, може, теоретично. А президент, обраний від всієї України, я за нього не голосував. Але ж маю визнати, що він все ж таки президент. Я ж поважаю вибір українського народу. І тут я поважаю вибір українського народу і завжди буду на йому боці. Якщо навіть залишиться 100 патріотів в Петрівському, 50 в Золотому, я теж буду з ними. І це не хизування, це просто факт. І так ставляться, я думаю, переважна більшість в Україні, навіть ті, хто і проголосував, мав
скажімо, якусь. А тим часом у Золотому Нацполіція каже, що контролює ситуацію і жителів не покине. Про це розповів заступник голови Нацполіції Вадим Троян. Давайте слухати. Ми зараз контролюємо весь периметр під'їзду і виїзду селища. Ми патрулюємо вулиці. Там всі хлопці, які працюють від Національної поліції і Національної гвардії України, які приймали участь в бойових діях. На даний час в Катеринівці задіяно 2 патрулі. Цього достатньо для цього населеного пункту. В Золотому 4 зараз 4 патрулі. Плюс в Золотому 4 зараз звод Національної гвардії, який якраз буде працювати зараз патрулювання вночі і ввечері, щоб не зайшли супротивники. Поліція там працює. На всі виклики ми приїжджаємо і фіксуємо. Групи швидкого реагування також виїжджають. Це територія України, і ми своїх громадян не полишимо. Ось така позиція Національної поліції. Пане Дмитре, на вашу думку, от коли дійсно це розведення вже відбудеться, і чи буде загроза і ризики для проукраїнських громадян і взагалі в населених пунктах у місцях розведення? Великий Грушевський колись писав із Відня, процитую по пам'яті, найбільшими патріотами України є східняки. Він ставить кому, каже, західники теж патріоти. І ще одна кома, і далі я не буду продовжувати, що писав професор Грушевський. То я собі бачу, це не розведення. Якби я, я пишаюсь тим, що я теж з Донецька, то для мене кожен клаптик відступу, і хай він буде називатися розмежування, це є відступ. Ми не можемо відступати на своїй власній землі. І розведення, яке розведення на своїй власній землі? Я думаю, Німеччина і та нормандський формат, їм байдуже до моїх почуттів, так і до почуттів. Нормандський формат, до нього вже готовий Путін. Про це він заявив, що готовий до цієї зустрічі, але має вимогу, давайте слухати яку. Мы всегда готовы к проведению любых встреч, в том числе и на романском формате, лишь бы они были хорошо подготовлены и не вели просто пустым разговором, а заканчивались бы конкретным результатом, который идет на пользу урегулированию в целом. От такі умови. Цими днями якраз на центральному каналі Московії я почув їхнього штатного пропагандиста, який сказав, дуже нову тезу висловив, таку кремлівську. Він сказав, що український народ – це є фактично складова частина російського народу. Ви розумієте, на що вони зазіхають? Вони вже не зазіхають на Крим, на Донеччині, Луганській області. Вони вже кажуть, народ український, це їхній руський народ, розумієте? Тобто вони вже от таким чином. І я думаю, вони заходять, це дуже підступний ворог. Чому підступний? Бо багатий за рахунок корінних народів Московії, знаєте, скільки там народів страждають. І за рахунок оцього вони міняють тактику з різних підходів. Я думаю, що нормандський формат в їхніх течках десь лежить в стосі в цьому. І цей спробуємо, і цей варіант, і пропагандистський, і нормандський формат, і потім тиски, і потім це новітні стріми, там, знаєте, прокладання газових гілок до Європи. Трошки пізніше до цього. А зараз давайте послухаємо канцлерку Німеччини, яка привітала прогрес у розведенні сил на Донбасі. Про це сповістила президента України телефоном. Далі давайте повідомлення про розмову Меркель та Зеленського. У центрі уваги розмови була підготовка до саміту у нормандському форматі. Канцлер привітала недавній прогрес у розведенні сил на лінії зіткнення. Водночас вона висловила надію, що на наступному етапі після розведення військ у Золотому, розведення у Петрівському буде успішним. Президент України поінформував про безпекову ситуацію на Донбасі, відзначивши важливість позиції Федеративної Республіки Німеччина на підтримку нашої країни. Ангела Меркель висловила підтримку зусиль України, спрямованих на встановлення миру на Донбасі, та привітала прогрес, досягнутий у питанні розведення сил і засобів у Золотому. Обговорювалися перспективи розведення поблизу Петрівського після закінчення 7 днів тиші. Сторони також обговорили питання транзиту російського газу територією України.
Попередній президент Франції Оланд написав дуже цікаву книгу, саме коли відбуваються перемовини, де присутній і Путін, і пані Меркель. От я коли прочитав Оланда, я зрозумів, скільки може ковтати огидних образ з боку Путіна пані Меркель. І тому її слова для мене не справляють враження. От хай би Оланд би написав, як вона, він написав, а де її була позиція. Те, що вона зараз говорить, я думаю, лише через те, що вона дуже довго вже канцлером, здається, 16 років. А вони, знаєте, як прийдуть до влади, як Путін на 20 років, Меркель на 16 років, то думають, що вони вже вічно там будуть. Я все ж таки сподіваюся, що на європейському небосхилі з'являться антимеркелі. Меркель от згадала про газ, і Путін, до речі, теж згадав про газ. Він хоче обнулення всіх вимог у газовій суперечці, як зі сторони нашого Нафтогазу, так і з боку свого Газпрому. Вже й готовий знизити навіть ціну. Для Німеччини там. Надо вот от этого абсурда избавиться, обнулить все требования с обеих сторон. Мы готовы к конструктивной работе и по прокачке газа через Украину, и по поставкам газа на Украину, причем со значительным снижением цены, в отличие от той, по которой потребители газа российского получают на Украине этот газ сегодня. І зараз з нами на зв'язку Михайло Крутіхін, експерт по нафтогазовому ринку, партнер компанії «Росенерджі». Пане Михайло, вітаю! Як нас чути? І давайте визначимося, якою мовою будемо спілкуватися, чи розумієте ви українську? К сожалению, на украинской мове не могу говорить, поэтому уж извините. Так, вот Путин, мы сейчас обсуждаем такую тему, что Путин хочет обнуления газовых претензий Украины к Российской Федерации. Какие ваши прогнозы, чего ждать? Ну, это главное препятствие на пути заключения соглашения о транзите, о поставках. То есть Россия, она такая бедная, что она не может заплатить тот штраф, который ей присудили арбитры в Стокгольме. Хотя 10 лет назад «Газпром» подписал соглашение о транзите и соглашение о поставках газа. И в этих двух документах есть пункт, который говорит, что решение стокгольмского арбитража будет окончательным, никакому обжалованию не подлежит, то есть платить надо. И сейчас российский президент говорит, что платить мы не согласны, платить не будем. То есть это психологическая проблема. Российский президент не может заставить себя хоть что-то заплатить украинцам, поскольку боится, что он в этом случае будет выглядеть каким-то лузером, проигравшей стороной и так далее. Вот это главное препятствие. Если бы не было этого препятствия, то «Газпром» вполне мог бы заплатить. Когда было первое решение арбитража, они в «Газпроме» уже выделили эти деньги в бюджете для того, чтобы заплатить, как полагается. Но без решения Кремля сделать это они не в состоянии. И поэтому долг растет. Там растет пени, там растут различные штрафы за неуплату. Может быть очень серьезные последствия через суды. Но, к сожалению, главное препятствие – это позиция российского президента. Михаил, и, пожалуйста, коротко, как вы оцениваете возможность подписания нового договора? Вот без этого решения по уже почти 3 миллиардам штрафа новый договор «Газпром» подписать не в состоянии. Я думаю, что сначала надо будет, вероятно, придется идти по той схеме, которую «Газпром» применял при поставках газа в Армению без какого-то соглашения о транзите с Грузией. То есть будет «Газпром» делать так называемый букинг, то есть арендовать мощности по прокачке для определенных объемов на определенное время без более или менее длительного соглашения о транзите. Спасибо. Михаїл Крутіхін був з нами на прямому зв'язку. Тим часом ми до цього готові. Так відреагував президент України Зеленський на дозвіл Данії для Росії на будівництво нового газогону. Давайте послухаємо пряму мову. Ми з вами розуміємо, що це не просто питання будівництва Північного потоку-2, це не просто питання енергетичної безпеки, чи не тільки, це питання геополітичне. Тому я вам скажу відверто, що це посилює Росію і послаблює Європу. Це
моя точка зору, і не тільки моя, і нашого уряду. Ми розуміли, що так може відбутися. Ну, якщо б це залежало тільки від мене, тобто Данія б тоді б не підтвердила. А зі свого боку, хочу вам сказати, що і я особисто, і наш уряд, ми були готові до такого рішення. Ми готові. Довго трималася Данія. Що, на вашу думку, відбулося? Бачите, прикро, звісно, що Данія дає згоду. Але що робити в даному випадку Україні, яка не показує навіть свою силу? Я думаю, Україна поранена, але якби поранена Україна показувала, що вона все ж таки пручається, мені здається, багато в чому навіть симпатії західної і європейської преси були би на боці України. А коли Україна віддає одне, віддає Крим, Донеччину, ви розумієте, уже симпатій нема. Я думаю, європейці пересічні вважають, а куди ми ліземо? Ви подивіться, що там не пручаються. До речі, коли подібна історія була на початку з 90-м з Литвою, литовці мерзли. Але не поступилися, не стали на колішки. І за це Литва поважається усім світом. А щодо європейців, обмаль часу, але тема, яку ми не можемо не обговорити. Президент Чехії запросив на урочистості представників невеликої маргінальної псевдокримсько-татарської організації Крим-Берлігі. Її члени є посіпаками Кремля. І на прийомі Земан заявив про визнання Криму частиною Росії. Посольство України у Чехії висловило рішучий протест. Розглядаємо подібні дії як чергову провокацію, метою якої є легітимізація незаконних дій Росії, спрямованих на спробу анексії суверенної території України, а також намагання зашкодити розвитку українсько-чеських відносин. Загравання з окупантами виглядають особливо цинічними в той час, коли в окупованому Криму продовжує залишатись забороненим справжній представницький орган кримських татар – меджліс кримсько-татарського народу, а сотні кримських татарів піддаються з боку окупаційної влади переслідуванням, репресіям, арештам, катуванням та фізичному знищенню. От слова Земана, до речі, потім анулювали, але сам факт цього прийому і взагалі щодо позиції Земана, здається, ілюзія. Чехії багато в чому складна ситуація, але їхня демократія все правильно зробила. У них тюхтій президент Земан представляє лише себе. І та політичну силу, яку там, здається, соціал-демократи його колись було висунули. Уряд в правильних руках, тобто в руках європейців. Те, що робить Земан, що треба сказати? Треба висловити, все правильно робить офіційний Київ. Я би трошки далі пішов би. Викликав би посла Чехії. Хоча, я думаю, він має трошки іншу думку. У них така демократія, що дозволяється, бо, може, Земан підписує призначення, значить викликати посла. Друге, відкликати нашого посла і дати зрозуміти насамперед чеському народові, що це неприпустимо. Ми ж, зрештою, не втручаємося в претензії територіальні, ви знаєте, Богемія, Моравія комуністична у них є. Це їхні внутрішні питання. А влазити так нахабно в наші внутрішні питання, це фактично, я вважаю, дипломатичною агресією. Це треба швидко лускати по носу так, щоб не було неповадно цьому Земану. Дякую. Дмитро Пономарчук, громадський діяч, був гостем нашої студії. Далі ефір АТР продовжить випуск «Заман кримсько-татарською». Нагадаю, що найцікавіші фрагменти з ефіру ви можете переглядати на нашому ютуб-каналі. Я, Катерина Вишневська, повернуся до цієї студії за 20 хвилин. Залишайтеся з АТР і дякую, що довіряєте. Dedim ma керек Обаманың янына бармаға. Ана құруcılar мен қоймас. Бізге әбет ол яш нәсілін жоймамақ керек. Мына иш. Bir taraftan ev kuraydık, ikinci taraftan bala bakaydık, üçüncü taraftan repetisiyalar yapaydık benim evimde. Sanksiyalar yaptılar bana. Eğer geçmesen biz sana akça vermeyeceğimiz dediler. Mutlaka Kırım'a kaytacağımız. Öyle bir
tez hareketler olacak ki özümüz de duymay kalacağız. Kırım hükümeti değiller. Ya da Kırım parlamenti değiller. Yanında Kırım halkı yok da. Bizim tarihimiz olgan kadar etraftaki devletli ve halkların tarihleri yoktur. Adaletsizlik yaşagan sayın ona karşı adaletperverlik olacak. Yok, men o kadar yıldız olmak istemeyeyim. Men yıldız değil de men galaktika. Bir-birimizden pek uzaklaşkan bir kunde bir-birimizge yakınlaşmaga sebepler ve fırsatlar kıdırayıq. Adamlar çöberek yaşaganda bizim bestekarımız muzika çalsın ne? 40 yıl bir yerde yaşap biz subyetsiz birbirimizin pek yaxşı anlayıq. Demek televideniye o işlerini yapar. Bazar kuni Kiyev'de saat 19'da, Kırım'da saat 20'de Gönül Gönül'den programmasını seyrediniz. 1988 senasının ikinci kısmında Kırım Tatarlarının toplu aksiyalar bütün regionlarını kaplap aldı. Milli hareketimizge kurashının yanı forması bu iş taşlavları oldu. 1988 senası sentyabrının 11'inde Kırım'ın 7 koyu koyunda 500'ge yakın Kırım Tatarı numayiş geçirdi. Numayiş devamında 100'ge yakın insan köteklenip tutup alındı. Ama devam etken çıkışlarga bakmadan 1988 senesi dekabr ayında Kırım Vilayet İcra Etici Komitet Reis Muavini Fedulichev, Kırımga bargan Sovet nazirleri ve Sovet prokuraturasının komissiyası Kırımda Kırım Tatarlarga propiska bermege kesen-kes yasak etkenini bildirdi. 1988 senesinde Kırım Tatarlarının kütlevi aksiyaları. İkinci kısım. ATR telekanalında Gulnara Bekirova ile Tarih Sedası programmasında endi Cuma ertesi günü de seyretiniz. Noyabr'ın ikisinde Kiev vaktına göre saat 17.30'da ve Kırım vaktına göre saat 18.30'da kaçırmanız. Dünyanın pek çok milletlerin tillerinde türkü yırlagan bullur sesli sanatçı kirmege yer yok edi. Zal, bakor zalı şişip turdu, ayak üstüne dağ gibi bakaydık. bütün dünyanı konsertlerinden aylanıp çıkan Nesrin Sipahi. Enfes Kırım Tatar kavesi. Assalamu alaikum, эфирде заман. Бүгін октябрьнің 30-бірі студияда сіздер үшін мен Шевкет Аматулаев чалышам. Чехия президенті Милош Земан кенеде қавғаға ұғрады. О Прагаға ресми Корушевге Кремльге бойсунған Қырым татарларына давет еткен о Чехословакия тешкіл етілгенінің 101 еллығына бағышланған мерасем еді. Давет етілгенлер арасында маргинал Қырым бірлігі тешкілятынан темсілжесі Тамила Неметулаева да бар еді. Ось Facebook сайфесінде Чехия президенті давет еткені ве Қырымны Русияге айет кібі танығаны үшін минедарлық сөзлерінен язы япты. Чехияда Украина елшілігі тедбірге ишгалчылерінен ишбірлікшілер давет етілгеніне наразылық білдірді. Меджлисте есе бұл Русия мақсус қызметлерінің нефбетеки провокациясы олғанны қайдеттілер.
Ми робимо все можливе для того, щоб в наших контактах з нашими західними партнерами, в даному випадку з чеськими, говорити про те, що за цим не криється жодної конструктивної взаємодії, а лише намагання приховати протизаконні міжнародно-правові злочини Російської Федерації. І, безумовно, робимо все для того, щоб жодних контактів з представниками окупаційної влади та їхніми маріонетковими організаціями не відбувалося. Позиция Милоша Земана прямо в корне отличается от позиции всего чешского руководства. Чехия, как известно, решительно осудила агрессию России против Украины, против оккупации Крыма. На всех международных организациях выступает в поддержку Украины. И она присоединяется к санкциям против страны-агрессора. А то, что Земан, у него такая позиция, ясное дело, он, собственно, на президентских выборах всегда пользовался большой поддержкой, в том числе материальной, со стороны Путина. И, видимо, вот он его сейчас отрабатывает. Я призываю МИД сейчас во все европейские государства разослать некие такие заявления, которые говорили бы о недопустимости подобного рода встреч официальными лицами. Это не дает чести этим странам, которые принимают коллаборантов и их пособников. Президент Чехії вже не перший раз нас дивує, але таке він собі раніше не дозволяв. Я думаю, це демонстрація слабкості української міжнародної політики. Пан Земан часто говорив такі висловлювання, які потім наражалися навіть на ноти з української сторони, на несприйняття і незрозуміле. Або ми просили його пояснити, що він має на увазі, бо він, ви пам'ятаєте, не будемо зараз пригадувати те, що він часто любив сказати щодо України. Тим не менше, ми розуміємо, що Чехія наш партнер, Чехія наш сусід, і я сприймаю спокійно. Бо давайте не будемо заогнювати ситуації там, де її і так заогнюють наші противники Російська Федерація. Корчаладжи Абдуришит Джипаровтың işgalчилерінің сыңыр жылары бір сааттан зияде сөзді жанкой сыңыр кетішінде тұтқан баштауына ярым саат девамында вагон янында тұтып, весиқаларына тешкіргенлер соны се сорғыға чекіп, да бір саат тұтқанлар. Абдуришит Джипаров нару сыңыр жылары бірінші сефер тұтмай, сонки сефер оны айнын башында яқалаған еділер фааллер айтқанына көре, бұл яқаланулар Абдуришит Джипаровның фаалиетінен бағлы. Ахмеджеттің işgalчилер махкемесінде Украинлі Олег Приходько яқалануына шикаят бақылы башланды. Тентувден сон Приходько октябрінің 10-на қадар апске алынған еді. Украина менфаатларына қорчалағаны үшін оны теракт азырланмасында ве қанунсыз патла фалетіні есағанында қабатладылар. Октябрінің 28-інде фаалге ресми қабатлав шығарылып, бір sıra экспертизалар тайынледілер. Оны 7 елға қадар азатлықтан марум ете білелер. Донбастаки Петровская шері живарындар билер четлештірілігі ноябрінің 4-інде башланмасы көзде тұтыла. Бұны Украина президенті Владимир Зеленский НАТО баш катибінен берабер матбуат васталары үшін кечірген конференцияда айтты. Зеленский баш катибке Русия өз тежауызны тоқтатмасы талабынен мұражат еткені үшін тешеккүрлер білдіріп, Украина НАТО или ишбірлік құрмаға девам етежек, деді. Йенс Столтенберг өз тарафындан Альянс Украина топрақ бүтінлігіне қол тұтмаға девам етежегіні қайдетті. Ми готові ще тісніше співпрацювати з Альянсом і прискорити підготовку до членства в НАТО, не знімаючи з порядку денного можливість приєднання України до плану дій щодо членства в НАТО. Ми готові вже сьогодні практичною роботою доводити, Україна заслуговує такого формату відносин з Альянсом. Сподіваємося, що наш прогрес у втіленні принципів, норм і стандартів НАТО, а також новий формат нашої взаємодії з Альянсом буде визнано у подальших політичних рішеннях наших союзників. Союзники вітають прогрес в станиці Луганській, а також в інших напрямках, де відбулося відведення. Але в інших регіонах конфлікт на Донбасі і надалі забирає життя. Ми занепокоєні звітами щодо загроз та обмежень спостерігачів ОБСЄ. Росія має припинити підтримку бойовиків на сході України, відвести силовиків та техніку з української території.
Bundan soң НАТО баш кетебі парламентте чықыш япып альянс ичбір вақыт Русия тарафындан Қырым ишғалына танымай жағдеді. Йенс Столтенберг Русия ярымада алтында Незарет Украинаға қайтарылмасыны талап етті. Понад 5 років тому російські солдати анексували Крим. Це завдало важкого удару по Україні та підірвало мир та стабільність у всій Європі. НАТО не сприймає і не буде сприймати незаконну і нелегітимну анексію Криму. Закликаємо РФ повернути контроль над півостровом Україні і припинити свої дії зі стабілізації на сході України. Всі члени Альянсу НАТО, Європи і Північної Америки єдині в своєму засудженні російської поведінки. Президенті Қырым-татар халқының тарихынан мерақланғанлар президент офисі елбасшысының муавины Меджлиске Совет үкіметі тарафындан Қырым-татар халқына низбетен япылған сойқырымнен бағлы архив весиқаларына берген. Весиқалар 1944 сенесі өткерілген қанунсыз сүргінлік ве фажияның масштабыны акс ете. Қырым-татар халқының фажиясына жемачылық білмесі үшін келешекте де президент офисі дигер архив весиқаларына айдынлатмаға ишандырды. В цьому каталозі ви зможете ознайомитися з розсекреченими документами, які датуються 44-м роком, де є дані про те, яка кількість людей і в який спосіб піддавалися тортурам. Ми не зупинимося в своїй подальшій роботі з пошуку подібних документів, будемо їх узагальнювати, будемо зводити у історичні каталоги, доводити до вас, доводити до суспільства. Подібні документи в нас в масивах є, але те, що ми сьогодні ще отримали, вони додають такі деталізації багатьох таких ситуацій, в яких опинилися кримські татари. Це є звіти оперативно-чекістських відділів НКВД з тих територій, куди були виселені кримські татари. Це в своєму більшості документи із московських архивов. Они действительно были до недавнего времени рассекречены. Но самое главное не то, что они лежат мертвым камнем, так сказать, а то, что их нужно придать огласке, то есть опубликовать. Қырымның ишғалжы мемурларынан ел қазасы. Қырымдан Москваға мемурларына алып кеткен араба ел қорасына ұрылып авдарылды. Ленд Крузер ишғал етілген Қырымда. Акимиетте сағлық назирінің муавины Валентин Савченко идаре екен. О сағлық назирінде стратегия инкишафы бөлігінің ел башысы Илья Турчиненканен берабер яраланған. Да бір елжі Тибет мерkezінің мудирі Иван Сагайдак елак олған. Савченкоға қаршы ел қайделеріні бозғаны үшін жинайдава башлаттылар. Фаджиялы елжылық Пакистанда ең аз 71 инсан демір елында елак олды. Тренд кеткен вақыт яны башлады. Янгынның себеплеріні Левхамыздан огрене білесіңіз. Сабадан Пенджаб вилаятында трен вагонларында теляж башланды. Трен тоқтамасыны беклемейіп, адамлар атышке уграмамақ üçün треннің пенджерелерінден ве қапыларындан сычрады. Після ранкової молитви я задрімав та раптом почув крики пасажирів про пожежу. Ми почали вистрибувати з потяга. Я втратив більшість своїх колег. Атеш yolculardan biri vagon ortasında sabahlıqны pişirgeni üçün başlandı. O ketirgen gaz balonının ocağı patlagan. Атеш uç vagonını yok etti. 70'ten ziyade insan elak oldu. У нас тут 52 поранені. Також до нас привезли загиблих. Поки що ми отримали 71 тіло, 15 упізнали. Зрештою, це зробити неможливо наразі. Будемо відправляти останки на аналіз ДНК. Поміж загиблих ті, хто хворів або ж розбився, коли вистрибував з потяга. 500 yıldan ziyade turgan Yapon kalesi bu gece ateş derbisini dayanamadı. Yangın sebepleri da belli değil. Ama ateş söndürücüleri aytkanına göre UNESCO mirasına kersetilgen binanın asiliyet yakılganın ihtimali var. Під час пожежі у замку Шурі, що спалахнуло на світанку, майже повністю згоріли головний, північний та південний зали. Замок Шурі до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО потрапив як об'єкт епохи Хейсея. Це дуже важливий символ Окінави. Я висловлюю усім свої щирі співчуття.
Наха шерінің Шури қалесі 14-15 асырларда Япон кешешелерінің отырған ері еді. Бұ янгын бірінші дігіл. Сон кесефер о екінші жан жынқы вақтында юз берген еді. Ама дайма биде темірленеді. Акимиет бұ сеферде реставрация yapмаға ішандыра. Ләкин не қадар вақыт керек олажағы белі дігіл. Келечек ел тамам Шураға олимпик атышны кетірежек олдылар. Шымды есе олимпик маршруты денештірілежек екен. Калифорнияда президент Рональд Рейган китапханесіне де атеш жақынлаша. Орман янгынларыны бір аптадан берлі тоқтатып оламайлар. Алев Вентура бөлгесінде китаплар сақланған ергеді кече біле. Анда айрыжа онларжы миллион архив весекалары ве 1,5 миллион фоторесим сақлана. Основна проблема полягає в тому, що нам доводиться мати справу з нестабільними вітрами. Пожежі постійно спалахують в різних місцях. Сонома бөлгесінде ве Лос-Анджелес гарбында атешінді юзде Зияде ве шарап хожалығыны yok etті. Миллион инсан электрикасыз қалды. Девлетте телюкінің en yüksek қырмызы севiyesi ilan etilgen. Янгынны есе тарихта en büyüklerden biri olarak tanıdılar. Kurtarıcılar tahminlerine göre hatta en yaxşı şaraitlerde yangın söndürmek için en az bir hafta gerek olacak. Anna Makarenko, Zaman, ATR. Bu saat қазір olған соңғы хабарымызды эфирімізді бүгін яйына девам етемін сіздерінен кележек yayınlarımızға қадар сауықлашам көрішкенже. Acaba bugünkü günde ana tilimizde serbest laf etken vatandaşlarımızın sayısı ne kadar? Onlar ne derecede ana tilimizde yaxşı laf eteler? Elbette ki rahatlık günlerinin sabahını böyle ciddi suallerle başlamak zor ama gereklidir. Alime Hanım, milli mektep o sizin balanız. Onu siz doğdunuz, siz onu osturdunuz. Mektepte çalışkanda öyle bir imkanlar peyda oldu. Milli mektep açmağa. Böyle etip milli mektepin tarihi başlanған еді. Ve 1 sentyabr 93 senesi biz ballarını kabul ettik anda. 7'de gittik işke, onda işten qaytaydık. O kadar bir ağır işimiz edi, mektepni көтермеге. Nasıl bir hükümet kelmesedi, kene bizim torunlarımız, ballarımız milli mektepke baracak. Çünkü biz Gazprom nas bize yol gösterdi. Öyle yoldan gideceğimiz. Asıl bu dünyada anam her vakit aytaydı. Balam, nasıl olsa da, nasıl ne yapsalar da her vakit yaxşılık yapmağa tırışmak gerek deydi. Men ketem jinki, atımның başı aylandı ahiret betke. Senin için yaşadım, sensiz ölsem. Bilmem nasıl kirermen men boş cennetke. Men bilesem inşallah biz de boş cennetke kirmemiz. Milli mektepni kurduk. Bizler olmasak kim gelecek? Endi çok sıkıntılarımız yok. Endi bizim nesilimiz kaldı. Ya bizim nesilimizden bizim balalarımızın, torunlarımız ne kalacak? Eğer de milli mektep vermeseler pek büyük hata eteler. Bunu anlamak gerekler. Bu bizim Kırım Tatar milletimiz. Buyuk onlardamız. Alime Simidlayeva bugün bizlerini öz evine davet etti. Kettik. Dedim, ma gerek abamın yanına barmağa. Ana korucuları men koymaz. Bizge evet o yaş neslini joymamak gerek. Mına iş. Bir taraftan ev kuraydık, ikinci taraftan bala bakaydık, üçüncü taraftan repetisiyalar yapaydık benim evimde. Sanksiyalar yaptılar bana. Eğer vazgeçmesen biz sana akça vermeyeceğimiz dediler. Mutlaka Kırım'a kaytacağımız. Öyle bir tez hareketler olacak ki özümüz de duymay kalacağımız. Kırım hükümeti değiller. Ya da Kırım parlamenti değiller. Yanında Kırım halkı yok da. Bizim tarihimiz olğan kadar etraftaki devlet ve halkların tarihleri yoktur. Adaletsizlik yaşayan sayın ona karşı adaletperverlik olacak. Ben o kadar yıldız olmak istemeyeyim. Ben yıldız değil, ben galaktika. Bir-birimizden pek uzaklaşan bir günde bir-birimizge yakınlaşmağa sebepler ve fırsatlar kıdırayıq. Adamlar çöberek yaşaganda bizim bestekarımız muzika çalır. Son ne? 40 yıl bir yerde yaşap biz subyetsiz birbirimizin pek yaxşı anlayıq. Demek televideniye o işlerini yapar. Bazar günü Kiyev'de saat 19'da, Kırım'da saat 20'de Gönül Gönül'den programmasını seyrediniz. Dünyanın pek çok milletlerin tillerinde türkü yırlagan
Büllür sesli sanatçı Kirmege yer yok edi. Zal, bakor zalı şişip turdu, ayak üstüne dağ gibi bakaydık. bütün dünyanı konsertlerinden aylanıp çıkan Nesrin Sipahi. senesi aprel ayında G'ardan Kurov devri başlanmasından evvel memleketini temsil edici organға saylavlar, yani halk deputatlarının kurultayı ötkerilgende 1989 senesi Mart ayına kadar tarihi devir ölçüsünde kıska 4 yıl içinde bayağı şey yapılgan edi. Ama Kırım Tatar meselesi hakkında söz yürsetilse, hakimiyet, demokratizatsiya ve aşkarlık degen anlamlarını unutkan edi. Kırım Tatarlarının tarihi vatanға qaytması ve milli devletçiliknin G'ardan tiklemesi hakkında kanuni talaplarını hakimiyet ekstremist teşkilatlarının tesirinin bağlagan edi. Kuruluş devam etmekte. Kırım Tatarlar 1989 senesi birinci parça. ATR telekanalında Gulnara Bekirova ile Tarih Sedası programmasını seyretiniz. Noyabr'ın 3'ünde Bazar günü Kiev vaxtına göre saat 18:30'da ve Kırım vaxtına göre saat 19:30'da kaçırmanız. Армию развращали и разрушали 28 лет. Кульминация того, до чего довели армию, была как раз захват Крыма, когда даже сопротивления вооруженного не оказывали. Это позор любой армии мира, страшный позор, от которого отмываться и отмываться еще. Украинские силовики развращены до такой степени, что если четверо из них соберутся сговариваться о перевороте, трое застучит еще в кармане во время переговоров, а четвертый через 10 минут после того, как выйдет. Никому в голову не приходит голосовать за пилота пассажирам. Хороший парень, летать на самолете не умеет, но он же хороший парень, пусть нас везет. КВНщик против КГБшника, можно, конечно, поиграть на эмоциях, но я боюсь, что Зеленский не справится. Хочу сказать, что это уникальное место, которое, наверное, равных которому на земле не найдешь. Крымские татары – это наш золотой мост в исламском уму. Я сторонник широкой автономии крымско-татарского народа как гарантии не захвата в будущем Крыма и не возникновения территориальных споров. У меня в гостях Алексей Арестович, военный обозреватель, военный эксперт. Enfes, Kırım Tatar kahvesi. Ефір АТР триває, у студії Катерина Вишневська. Найближчу годину говоритимемо наживо про головні події у житті країни та світу. Тож робіть АТР гучніше, нам є про що розповісти. Нова рада вперше дозволила арештувати чинного нардепа. Хто і за що може піти за ґрати? Генсек НАТО в Києві. Каже, Альянс переглянув пакет допомоги Україні.
Путін готовий до нормандської зустрічі, втім, має вимогу. Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру каналу АТР. Катерина Вишневська разом з вами задля обговорення найактуальніших тем. І я вітаю нашого гостя. Сергій Висоцький, народний депутат України 8-го скликання, громадський діяч. Добрий день. Добрий день. А народному депутату групи «За майбутнє» Ярославу Дубневичу вручили підозру одразу після рішення Верховної Ради про зняття депутатської недоторканності. Депутата підозрюють у привласненні понад 90 мільйонів гривень. Сам Дубневич заявляє – не винен. Верховна Рада дала згоду на 3 подання Генеральної прокуратури, попри те, що регламентний комітет дав свої зауваження, попри те, що я давав свої пояснення Верховній Раді. Є 3 подання, мені вручили підозру, і завтра буде призначений суд, і я піду разом зі своїм адвокатом, і суддя буде визначати там міру, чи застава, чи ще щось там буде. В українському парламенті ми протягом року побачимо не фракції «Слуги народу» там, чи «Голоса», чи інших, а фракція НАБУ, СБУ, МВС і же з ними. Ось такий почин був сьогодні у Верховній Раді. Вперше за це скликання зняли недоторканність народного депутата, подання Генерального прокурора. Ви слідкували за цим? Ну, я за всім слідкую. І за цією справою, зокрема? Ну, я не знаю матеріалів справи, я не слідчий. А от щодо цього самого факту, зняття недоторканності з народного депутата, ваші думки, можливо, прогнози? Ну, які прогнози? Розумієте, тут турбує ось що. Ну, по-перше, там Дубневич є членом зараз депутатської групи «За майбутнє», яка асоційована в тому числі і ми в прямому ефірі, тому треба казати завжди за чутками, з паном Коломойським. На минулого тижня ми бачили конфлікт. Це і корупційний скандал всередині фракції «Слуги народу», коли там частина пішла на поліграф, з цього було влаштовано шоу, і там фактично йшлося також про конфлікт між людьми Коломойського фракції «Слуга народу» та людьми з оточення президента. Так. Зараз ми долучимо до нашої розмови Юрія Ніколова, журналіста. Пане Юрію, вітаю, як нас чути? Так, чую, добре. Пане Юрію, ваша реакція, ваші думки щодо сьогоднішньої події Верховної Ради, зняття недоторканності з Дубневича, а ваші прогнози, можливо, як будуть надалі розвиватися події, чи це є кроком уперед? Ну, по-перше, мені дуже приємно, що нарешті завершились танці з бубнами, які нам влаштовували ще півроку тому в Генеральній прокуратурі. Безпосередньо Юрій Луценко завертав подання на зняття недоторканності, проект підозри щодо Дубневича. Тому це, як кажуть, великий крок для людства вперед в цьому сенсі. Прогноз поки що давати складно про те, як будуть розгортатися подальші події в судах, оскільки самого проекту підозри і які докази наявні у детективів НАБУ і прокурорів САП ми поки що не бачили. Тому оцінити юридично розвиток подій поки що складно. А якщо не юридично, то що можемо очікувати? Знову буде якась застава, чи все-таки доведуть цю справу до розуму, як то кажуть? Це безумовно, звісно. Оскільки мова йде про корупційне правопорушення, то вже всі українські суди, навіть новостворений Вищий антикорупційний суд, підтвердили свою позицію, що всіх підозрюваних у корупційних правопорушеннях треба до суду відпускати під заставу. Я не маю жодних сумнівів в тому, що Дубневич внесе будь-яку заставу, оскільки навіть офіційно задекларованих готівкових коштів у нього ще достатньо для того, щоб внести навіть там десятки мільйонів гривень. А ви слідкували за голосуванням у Верховній Раді? От які фракції підтримували це рішення, які не підтримували? Так, це теж досить показова справа, хоча вона показує вже і іншу історію, а саме про існуючий наявний розкол у «Слуги народу». Тобто, безумовно, очевидна позиція так званого групування упоківців свідчить про те, що, скажімо так, соратники Ігоря Коломойського так чи інакше не вважають за потрібним, аби Дубневич відповідав за злочини.
Дякую. Юрій Ніколов, журналіст, був з нами на прямому зв'язку. А ваші думки? От ви погоджуєтеся з журналістом? Фактично Юрій сказав також про прізвище Коломойський. Так, і мені в цій ситуації зрозуміло декілька речей. Перше, чому для фракції «Слуги народу» достатньо поліграфу, а тут вручається підозри, де розслідування. І друге, що ми бачимо, як завжди це відбувалося, що антикорупція в Україні, вона фактично є засобом, не метою, а засобом перерозподілу влади, впливу, якихось потоків. Я не знаю, чи пан Дубневич винен чи не винен, хай слідство розслідує і суд вирішує. До речі, щодо застави, це норма КПК, це не практика судів по всім злочинам, де не є вживання з боку підозрюваного насильством, тобто всі не вбивство, не тяжкі тілесні, тобто не злочини проти людини. Але так, в українській політиці це вже на мем певний перетворилося. Це не мем, це норма КПК. Якщо людина вкраде щось, я не знаю, телекамеру вашого каналу, вона вийде під заставу, якщо вона буде в змозі цю заставу заплатити. Якщо людина звинувачується в зловживанні службовим становищем, тоді вона також несе заставу. Це практика, не це норма закону щодо гуманізації кримінального процесу. Ось, а щодо ситуації, завжди це почне тут. Зараз це використовується якимись людьми антиколомойського проти людей Коломойського, асоційованих з ним членів. Тобто і вибирається людина, щоб вона була з одного боку досить незалежною від самого Коломойського, тобто Дубневич, Коломойський – це ситуативний більш союз в одній групі, а з іншого боку вибирається людина, яка не своя. Так ми корупцію не подолаємо. Більше того, подолати корупцію адміністративним шляхом неможливо. Принципово для подолання корупції саме системні реформи. Це, до речі, це Кабінет міністрів, я їм можу критикувати. Пішли дуже далеко. Це приватизація. Але у Верховній Раді сьогодні не одним Дубневичем жив наш парламент. Там були гості. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг виступив з трибуни Верховної Ради і запевнив, що двері Альянсу для нас відкриті. Не лише, а взагалі відкриті. Слухаємо Столтенберга. Двері НАТО залишаються відчиненими. Дорога до членства в НАТО не є легкою. Тих, хто хоче цього, необхідно мати відданість і здійснювати значні реформи. Пані і панове, коли я минулого разу мав честь виступати перед цим парламентом, перед Радою 2 роки тому, я процитував Тараса Шевченка. І я хочу ще раз його процитувати. Він написав: «Страхітливо впасти у кайдани, умирать в неволі. Але ще гірше спати, спати і спати на волі». Ви не спите. Ви підтримуєте свої цінності. Україна стає за своє майбутнє, а НАТО стоїть поряд з вами. Також з Єнсом Столтенбергом зустрівся і президент України Володимир Зеленський. Давайте послухаємо, що сказав голова держави. Ми готові ще тісніше співпрацювати з Альянсом і прискорити підготовку до членства в НАТО, не знімаючи з порядку денного можливість приєднання України до плану дій щодо членства в НАТО. Ми готові вже сьогодні практичною роботою доводити, Україна заслуговує такого формату відносин з Альянсом. Якщо брати цю заяву, що двері НАТО відкриті, вона дуже обговорювана сьогодні. Що це для нас значить? Я не знаю, що це для нас значить. Для того, щоб двері НАТО були відкриті, треба туди стукатись. А наша влада стукатись туди не дуже хоче. І зараз тиждень перед приїздом Столтенберга вони казали про те, що ми ПДЧ вже подали, 8-го року. Ну так, 2008 року, але вже 11 років минуло. Нас там правді, там є Франція, є Німеччина. Ключове питання для Франції і Німеччини – це продовження комерційних стосунків з Росією. Там нас ніхто не чекає, якщо ми саме не стукаємось. А от Зеленський у присутності генерального секретаря
секретаря заявив, що про ПДЧ це стукання у двері. Тоді треба ухвалювати необхідні закони і стукатись, іти на саміт НАТО, казати, що ми хочемо отримати ПДЧ. Коли ми чуємо від пана Кулеби, який зараз відповідає за стосунки з НАТО, що ми горді, ми там колись щось подали. І, до речі, формально нам ПДЧ тоді не надали. Тобто там не було формальної заявки. Була формальна заявка, але було протиріччя між Кабінетом міністрів та президентом, я нагадаю. Бо Юлія Тимошенко робила все для того, щоб тоді зірвати Бухарестський саміт і ПДЧ для України. Були директиви Ющенка щодо ПДЧ. І в цій ситуації, Франція і Германія цим скористалися і нам ПДЧ не надали. Тобто все, це обнулилося. Для того, щоб ми отримали ПДЧ, треба кумулятивний ефект від цієї державної політики. Щоб всі комунікували, що нам потрібно ПДЧ, щоб Верховна Рада ухвалювала постанови, щоб Верховна Рада зверталася. Якщо сьогодні Верховна Рада відмовилась навіть декларативне звернення до НАТО щодо зближення наших стосунків та перспектив участі України, вона не захотіла ухвалювати. Вони просто не поставили це в порядок денний. То про що ми можемо казати? Для того, щоб в нашій ситуації, для того, щоб бігти, щоб не стояти на місці, треба дуже швидко бігти. Коли ми стоїмо на місці, ми починаємо відкидатися назад. І це багатьох влаштує. Так, але тут поки що йдеться розмова про ПДЧ. Війна у нас все-таки триває, і триває розведення сил у Золотому. Так, а президент Володимир Зеленський розповів, коли за яких умов відбудеться розведення сил у Петровському. Давайте слухати. Умовами зустрічі нормандської четвірки було 3 умови. Це підтвердження тексту формули Штайнмаєра і розведення військ у Золотому і Петрівському. Коли ми кажемо «Золотим», ми повинні розуміти, що, ще раз повторюсь, це Катеринівка, тобто є 5 ділянок Золотого. 4 з них контролюємо ми, українська влада і українські військові. Тому ми з свого боку почали розведення в Катеринівці. Там Якщо буде все безпечно і в Петрівському упродовж тижня, ви знаєте, що 7 днів повинно бути тиші, то 4 числа, мені здається, 4 листопада ми повинні почати розведення і у Петрівському. Що скажете взагалі про розведення сил і про майбутнє, і про те, що вже відбувається? В той формі, в якій це робить наш президент і штаб, військовий штаб, це нагадує просто здачу позиції українських. Тому що розведення – це паралельний процес. Ми розводимо. Дзеркальний, так, як його називають. А вони ні. Штаб ОСС спочатку рапортує про те, що обстріли йдуть, а на наступний день починається розведення, і вони міняють цю інформацію, вже кажуть про те, що обстріли були, але камери ОБСЄ це не помітили. Я дуже прикро, що камери ОБСЄ це не помітили, але чого ж всі ці роки ми не орієнтувалися на камери ОБСЄ, а орієнтувалися саме на те, чи прилітає там щось в окопи нашим солдатам, чи ні. Якщо вони кажуть, що прилітає, в них така, міна залетіла в окоп, взорвалась, там хтось загинув, чи хтось був поранений, значить прилітає. А це просто вибудова паралельної реальності. Я розумію, мотиви Зеленського, йому потрібна була така успішна в інформаційній картині дня розведення перед форумом в Маріуполі, де він там розповідав про інвестиції в схід України. Незрозуміло, як вони туди підуть, це окрема тема. Але не можна ігнорувати реальність. А фактично вони будують зараз інформаційну картину та свою політику так, немов би реальності не існує. Є тільки серіал «Слуга народу». Що вони скажуть в своїй заяві, це є правда. Це не так. Тому Путін буде цим скористатися, будуть продовжувати обстріли. І питання в тому, що я не вірю, в принципі, в зустріч в нормандському форматі, тому що це не потрібно. Це трошечки пізніше, ми докладніше про цю тему поговоримо. А зараз давайте послухаємо заступника голови Нацполіції Вадима Трояна. Він розповів, що Нацполіція контролює ситуацію у Золотому, де триває розведення 3-й день, та жителів цього населеного пункту не покине. Ми зараз контролюємо весь периметр під'їзду і виїзду селища. Ми патрулюємо вулиці. Там всі хлопці, які працюють від Національної поліції і Національної гвардії України, які приймали участь в бойових діях. На даний час в Катеринівці задіяно 2 патрулі. Цього достатньо для цього населеного пункту. В
в Золотому 4 зараз 4 патрулі. Плюс в Золотому 4 зараз звод Національної гвардії, який якраз буде працювати зараз патрулювання вночі і ввечері, щоб не зайшли супротивники. Поліція там працює. На всі виклики ми приїжджаємо і фіксуємо. Групи швидкого реагування також виїжджають. Це територія України, і ми своїх громадян не полишимо. Ось така ситуація. ЗСУ йде, поліція національна залишається. А взагалі, якщо говорити так, що у сірій зоні залишаються населені пункти, які можуть бути ризики для населення, в тому числі проукраїнського? Які? Зайшла вночі ДРГ, когось вирізала і пішла. А що слідчі чи оперативні співробітники, чи навіть патрульні, чи навіть Нацгвардія це може зробити, якщо вона буде сидіти там десь в штабі і все, якщо немає як такого передку. Тобто, як це відбувалося завжди? Вони переходять. І сіра зона – це дуже умовна, немає ніякої сірої зони. Це просто зона, в якій відбуваються бойові дії. Через цю зону ходять вони до нас, і ми там інколи до них. Буває така теж історія. Вони зайшли, ДРГ, якщо немає позицій, бойових позицій, то вони пройшли, когось там вбили і повернулися спокійно, а потім поліція, так, я вірю, приїхала, зафіксувала, що когось підривали гранату, але чим це допоможе? А якщо поліція та Нацгвардія стануть фактично на лінію зіткнення і будуть тримати фронт, як такий, наприклад, там ЗСУ відійшли, а на їх місце не ті ж блокпости, в ті ж окопи стала Нацгвардія, то яке це перемир'я, яке це відведення? Це просто імітація на користь Путіна. Нащо імітувати це відведення на користь Путіна і на користь того, щоб він зміг диктувати нам потім ще якісь умови? Давайте так послухаємо Владимира Путіна. Він про нормандський формат зробив заяву, сказав, що готовий до зустрічі, але водночас має вимогу. Ще одну. Мы всегда готовы к проведению любых встреч, в том числе и на романском формате, лишь бы они были хорошо подготовлены и не вели просто пустым разговором, а заканчивались бы конкретным результатом, который идет на пользу урегулированию в целом. Путін каже, що готовий. Але він казав про те, що є умова. Потім ще буде якась умова, потім буде ще якась умова. Він ж просто грається з Зеленським. Зеленський цього не розуміє. Я не розумію, до речі, він взагалі він розуміє, куди він йде? Я думаю, що він не розуміє. Я думаю, що його оточують люди, які розуміють, навіщо вони це роблять, тому що в них є якесь уявлення про війну та про Україну. Наприклад, тут Сергій Сивоха, останнє таке саме скандальне призначення, дав декілька інтерв'ю, в яких він каже про те, що мир би вже був, якщо б не якісь там екстремісти, якась партія війни услышать. Там інтерв'ю фактично услышать Донбас. Якісь львівські журналісти йому заважають, тому що вони розколюють суспільство. Так, але ми зараз про нормандський формат. Так, далі є там якийсь Єрмак, який, я так розумію, роздувається від своєї величі за того, що він може напряму спілкуватися з паном Козаком, з віце-прем'єром Росії, та літати десь до Джуліані в Сполучені Штати. Це фактично вже його політична кар'єра. Я не знаю, там в нього є бізнес з Росією, судячи з журналістських розслідувань. Може є, може немає, але ми таке припускаємо. А Зеленський сидить, і в нього є також якась картина світу в голові. Як для людини, яка пропустила, в принципі, найбільш гарячі в історії власної країни роки, 5 років, тобто Майдан, Революцію Гідності, потім Небесну Сотню, потім початок війни, ця людина психологічно, як мені здається, це просто мій експертний коментар, намагається повернутися психологічно в ті старі, добрі, в лапках, імена, коли України фактично не було. І готовий проміняти відсутність української суб'єктності і української України на те, щоб все було спокійно. Ми там були десь в вітальні перед Кремлем, було таким сателітом, і для нього це прийнятна ціна. Для мене ні. Долучаємо до нашої розмови Костянтина Грищенка, дипломата. Пане Костянтине, добрий вечір, як нас чути? Чую вас гарно, добрий день. А щодо цієї так званої нормандської зустрічі, ваші прогнози, чи вона відбудеться, чи ні? І чи готова до неї Україна і, зокрема, президент Зеленський? Президент декларує, що він готовий. Питання тут в іншому. Наскільки готова Росія до участі в такій зустрічі, а без згоди Росії немає сенсу ніякої зустрічі проводити. Тому весь парадокс, яким ми сьогодні стикаємось. Зрозуміло, що потрібен додатковий прогрес у розведенні сил, у
чіткому дотриманні режиму припинення вогню. Але оскільки і перше, і друге постійно знаходиться під питанням, а режим дотримання вогню постійно порушується, тому відповіді однозначної бути, мабуть, на цьому етапі не може. І ще до того ж Росія хоче, щоб аж до початку проведення такої зустрічі був погоджений підсумковий документ, який, наскільки можна зрозуміти, накладатиме додаткові чіткі зобов'язання на Україну, до чого не знаю, чи готовий президент і його команда. Так, а в чому тоді сенс цієї зустрічі? Ну, з точки зору команди Зеленського, це потрібно для того, щоб сам нинішній український президент переконав свого російського візові в тому, що ми прагнемо миру, добра, а Росія має піти на зустріч, оскільки це в її кінцевому рахунку власних інтересах. Ну, це дещо, на мою думку, оптимістичний погляд на те, яким чином відбуваються такі зустрічі, до чого вони призводять. Але так чи інакше наполягати на необхідності такої зустрічі, я вважаю, дійсно дуже важливо, оскільки просто той та безвихідь, в якій ми сьогодні знаходимося, вона веде до заморажування конфлікту, до продовження війни, що теж не сприймається українським суспільством. Тобто треба рухатись, максимально готуватись до цієї зустрічі. І якщо для цього потрібно погоджувати якісь елементи підсумкового документу, треба, щоб цим займалась професійна команда, яка розуміє і складнощі, і виклики, і те, що є можливим, а також те, що може бути прийнятним щонайменше для більшості українців. Дякую. Костянтин Грищенко, дипломат, був наживо з нами телефоном. Згадав, зокрема, так про розведення сил на Донбасі. От прогрес у цьому розведенні привітала канцлерка Німеччини. Про це сповістила президента України телефоном. Далі повідомлення про розмову Меркель та Зеленського. У центрі уваги розмови була підготовка до саміту у нормандському форматі. Канцлер привітала недавній прогрес у розведенні сил на лінії зіткнення. Водночас вона висловила надію, що на наступному етапі після розведення військ у Золотому, розведення у Петрівському буде успішним. Президент України поінформував про безпекову ситуацію на Донбасі, відзначивши важливість позиції Федеративної Республіки Німеччина на підтримку нашої країни. Ангела Меркель висловила підтримку зусиль України, спрямованих на встановлення миру на Донбасі, та привітала прогрес, досягнутий у питанні розведення сил і засобів у Золотому. Обговорювалися перспективи розведення поблизу Петрівського після закінчення 7 днів тиші. Сторони також обговорили питання транзиту російського газу територією України. Ось така розмова відбулася між Зеленським та Меркель. Що можна, які висновки з неї можна зробити? Ну, а які висновки? По суті, західному світу все одно за чий рахунок буде закінчена війна. Чи за український рахунок, за рахунок української державності, чи за рахунок Росії. Більше того, поки в Росія їм важливіша як економічний партнер. Але це не привід українському президенту йти на зустріч Путіну і виконувати його забаганки. Ну як? Якось 5 років вже ми тримали санкції проти Путіна і розуміли, де червоні лінії, і фактично об'єднували навколо української позиції весь світ. А зараз це Володимир Зеленський. Коли він почав грати в піддавки з Путіним, він може приїхати на нормандський саміт і зустріти там 3 людей, які почнуть давити на нього щодо виконання політичної частини Мінська, щодо виборів. Тому що, яка різниця? Буде тут ще одна Боснія. З точки зору Меркель, як це буде впливати на політику Германії? Заморозиться конфлікту, не буде України. Буде Україна як така скалічена якась держава, яка ніколи не визначить з тим, навіщо вона потрібна. І окей, хай буде. Розумієте? Питання в тому, що українська влада чомусь згодна піти на цей сценарій. На сценарій на Придністров'я, на сценарій Боснії, на сценарії вибудовування тут замість власної суб'єктної, потужної, незалежної, насправді незалежної України, якогось такого квазі-монстра,
да, який ніколи не зможе з цього колеса сансари вибратись. Я не розумію мотивів Зеленського. У цій розмові, зокрема, пролунала фраза про газ. Президент Росії Володимир Путін теж згадав про газ. Він хоче обнулення всіх вимог у газовій суперечці, як зі сторони нашого «Нафтогазу», так і з боку свого «Газпрому». Вже готовий навіть знизити ціну на газ. Надо от этого абсурда избавиться, обнулить все требования с обеих сторон. Мы готовы к конструктивной работе и по прокачке газа через Украину, и по поставкам газа на Украину, причем со значительным снижением цены, в отличие от той, по которой потребители газа российского получают на Украине этот газ сегодня. Де гарантія, що транзит відновиться, а нові умови не будуть Транзит і висуватися? зараз іде, це по-перше. По-друге, навіщо нам російський газ? Російський газ – це голка Кремля, на якій ми сиділи і всі ці роки, що нам дозволяло не модернізувати економіку, що дозволяло на цьому газовому просторі пастись проросійським політичним групам, витягати звідти доходи і пускати їх на політику. Да? Ну, слухайте, вся група політичного впливу Фірташа та Льовочкіна була саме так побудована, на схемі Росукренерго, на схемі з російським газом. Тому я, звичайно, розумію, на що це Путін. Бо над Путіном і над Газпромом висять багатомільярдні зобов'язання по арбітражах щодо України. Ну, слава Богу, команда Коболєва та Вітренка змогла довести в міжнародних судах і підтвердити претензії, багатомільярдні претензії до Газпрому. І тепер ми сидимо і хай віддають чи власністю. Можемо тут заарештувати якесь російське майно, яке ще залишилось чомусь на 6-му році війни. А навіщо це нам, я не розумію. Нам це може бути цікаво не як країні, да? А нам як якимось колам навколо Зеленського, які хочуть просто з цього мати свій гешефт. Я думаю, що ці кола навколо Зеленського зараз його також розповідають йому про те, що якщо Росія буде сюди поставляти газ, вона не нападе, якщо тут буде транзит, то вона не нападе. Ну, добре, вже напала. Ми закупали газ до 2014 року в Росії, прекрасно, нічого її не зупинило. У її прагнення до війни, захоплення українських територій. Ну, така, що змінилося, розумієте? Зеленський таке, знаєте, в мене таке враження, що він десь 5 років просидів в капсулі часу, в морозилці якійсь, вистрибнув звідти і починає йти по всім граблям за всю українську історію. Ну, ми ж навіть намагалися багато чого зробити, примирити. Да, мінський формат сам був розроблений як формат збережене обличчя для Путіна. Якщо він захоче відступити, вивести війська, то окей, ми там також на щось підемо. Але війська не виведені, Путін не зупиниться і не зупинений. Нащо поступатися? Ну, якщо мені кажуть про те, що альтернатива війна, ну, да, завжди в країнах, які виборюють свою незалежність і своє право на існування, альтернатива – це війна. Або поглинення, та там нові голодомори, репресії. Так, у нас на порядку денному є ще одна тема. Президент Чехії запросив на урочистості представників невеликої маргінальної псевдокримсько-татарської організації Крим Берлігі. Її члени є посіпаками Кремля. Міністерство закордонних справ України запевнює, роблять усе, щоб контактів з окупантами не відбувалося. Ми робимо все можливе для того, щоб в наших контактах з нашими західними партнерами, в даному випадку з чеськими, говорити про те, що за цим не криється жодної конструктивної взаємодії, а лише намагання приховати протизаконні міжнародно-правові злочини Російської Федерації. І, безумовно, робимо все для того, щоб жодних контактів з представниками окупаційної влади та їхніми маріонетковими організаціями не відбувалося. Лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв розповів, що президент Чехії Земан виконував вказівки Путіна. Для нас вопрос, как это Земан узнал об этой организации и почему это он его выиграл. Ясное дело, что вряд ли Земан знает, кто они такие. И здесь однозначно то, что он попросту выполнил поручение Путина. І зараз з нами на прямому зв'язку із Праги, з Чехії, Петрушка Шустрова, журналістка. Добрий вечір, пані Петрушка. Як будемо спілкуватися, якою мовою? Давайте визначимося з вами одразу. Здравствуйте, если возможно по-русски, потому что украинский мне не совсем понятен.
Вот сегодня мы обсуждаем тему, то, что президент Чехии принял официально кремлевских коллаборантов, по сути, из Крыма. Скажите, пожалуйста, как вы относитесь к такому поступку Земана? Что думаете по этому поводу? Мне это непонятно. Понятно только так, что наш пан президент, наш господин президент не знает ситуацию, не хочет знать ситуацию и хочет понять, что все так, как говорит русская сторона президента Путина, по-моему. Но теперь, 3-4 минуты тому назад, вышла информация, которая выходит от чешского премьера Бабиша, который пишет, что он не знал, с кем фотографируется на замку Пражским, и чтобы он не пригласил этих людей. То и у нас, как знакомо, решит заграничную политику правительство, нет президент. То есть, если я правильно понимаю, то позиция Земана, она не есть позиция чехов, Чехии в этом вопросе, конкретно в этой ситуации? Я не знаю точно информации, но знаю, что большая часть прессы, большая часть телевидений и радио пишут против того, что президент принял, что они спрашивают его, почему принял этих людей и почему говорил о том, о заграничной политике Чешской Республики, которую он не решит. Но президент не отвечает, и его господин Овчарчик, который говорит за него, говорит, что он унавленный и не отвечает. Мне кажется, что это не большинство чешского общества так думает, как наш президент в этом смысле. Спасибо, дякую. Петрушка Шустрова, журналістка, була наживо з нашою студією з Праги, з Чехії. Пане Сергію, а от ви як думаєте, як таке може бути, що у європейській країні на офіційному рівні приймають посіпак Кремля? Це ж не те, що європейська країна, це просто Земан, який 100 років ще тому куплений Путіном. Ми про це всі знаємо. До цього Земан приймав за вказівкою Кремля в себе якихось людей з Закарпаття і обговорював з ними автономію Закарпаття від України. До всього були безліч журналістських розслідувань щодо його контактів з Кремлем. Просто лідером однієї з європейських держав було обрано людину, яка, я не знаю, там чи за гроші, чи якось іншим чином, чи компроматом, просто куплена президентом Росії. І таких лідерів і політиків в Європі безліч. Тому що Росія вкладається в процеси контролю і в процеси заохочення щодо деяких і політичних партій в Європі, і політичних лідерів. Питання в тому, що нам потрібно також грати тут суб'єктно, не просто йти потім з заявами МЗС, а надавати свої докази, надавати якісь контрпапки європейським лідерам, попереджати їх про наміри Росії. Але для цього потрібна суб'єктна країна, там потужні спеціальні служби. Я не бачу в президентові Зеленського поки розуміння того, що треба грати активно. Поки може грати тільки в Чапаєва з Путіна, поддавків такі. Ну, буквально коротко, 30 секунд залишається. Реакція нашої влади на це була достатня, на вашу думку, чи ні? Формально достатньо. Неформально потрібно, на жаль, було діяти більш комплексно, на що вони зараз не здатні. Дякую. Сергій Висоцький, народний депутат України 8-го скликання та громадський діяч, був гостем нашої студії. Далі ефір АТР продовжить випуск новин «Заман». Про останні новини вам розповість Тарас Кобзар. Нагадаю, що найцікавіші фрагменти з ефіру ви можете переглядати на нашому ютуб-каналі. Я, Катерина Вишневська, повернуся до цієї студії за 20 хвилин. Залишайтеся АТР і дякую, що довіряєте.
В 1515 году в Крымском ханстве трон наследует Мухаммед Герай I. Почему его называют правителем нового времени? Как ему удалось объединить под своей властью неспокойную Ногайскую орду и симпатии народа? Он не придерживался консервативных взглядов. Вся его энергия была направлена на укрепление авторитета государства и признание его во всем жучьем улусе. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев» в эту субботу, 2 ноября в 17:35 по крымскому и в 16:35 по киевскому времени на телеканале АТР. Мухаммед Герай I. Собиратель земель. Часть 1. Во второй половине 1988 года массовые акции крымских татар охватили все регионы проживания. Новой для национального движения формой борьбы стали забастовки. 11 сентября 1988 года в поселке Ленина Крымской области около 500 крымских татар провели демонстрацию. Демонстрантов избивали дубинками, были задержаны около 100 человек. Но несмотря на продолжающиеся выступления, в декабре 1988 года заместитель председателя Крымского облисполкома Федуличев заявил, что комиссия Совета министров СССР и прокуратуры СССР, побывавшая в Крыму, категорически запретила прописывать крымских татар в Крыму. Массовые акции крымских татар 1988 года. Часть 2. В программе «Тарих Сыдасы» с Гульнарой Бекировой. Теперь и по субботам. Смотрите в субботу, 2 ноября в 18:30 на телеканале АТР. На форумі єдності президент Зеленський назвав стратегії деокупації Криму, що, на думку глави держави, допоможе повернути окуповані території. Генсек НАТО закликав Росію вивести війська з України і заявив, що вони ніколи не визнають незаконну анексію Криму. Прокремлівська організація, яка побувала на прийомі у президента Чехії, заявила, що Мілош Земан визнав Крим російським. Чи правда це? І як на це відреагували у світі і в Україні? Про це говоримо з заступником меджлісу кримсько-татарського народу Ільмі Умеровим. Сьогодні в Бугунь на телеканалі АТР. Сьогодні у Прайм Скрипін Маруся Звіробій, блогер та волонтер. Чи є у її зверненні до президента України погрози? Чи притягнуть її за ці слова до відповідальності? І чим, на її думку, небезпечне розведення військ? Про це говоримо сьогодні о 20-й за Києвом та 21-й за Кримом на телеканалі АТР. Армию развращали и разрушали 28 лет. Кульминацией того, до чего довели армию, был как раз захват Крыма, когда даже сопротивления вооруженного не оказывали. А это позор любой армии мира, страшный позор, от которого отмываться и отмываться еще. Украинские силовики развращены до такой степени, что если 4 из них соберутся сговариваться о перевороте, 3 застучит еще в кармане во время переговоров, а 4 через 10 минут после того, как выйдет. Никому в голову не приходит голосовать за пилота пассажиром. Хороший парень, летать на самолете не умеет, но он же хороший парень, пусть нас везет. КВНщик против КГБшника, можно, конечно, поиграть на эмоциях, но я боюсь, что Зеленский не справится. Хочу сказать, что это уникальное место, которое, наверное, равных которому на земле не найдешь. Крымские татары – это наш золотой мост в исламском уму. Я сторонник широкой автономии крымско-татарского народа как гарантии не захвата в будущем Крыма и не возникновения территориальных споров. У меня в гостях Алексей Арестович, военный обозреватель, военный эксперт. Dünyanın pek çok milletlerin tillerinde türkü yırlagan bullur sesli sanatçı Kirmege yer yok edi. Bahor zalı şişip turdu, ayak üstüne dağ gibi bakaydık. bütün dünyanı konsertlerinden aylanıp çıkan Nesrin Sipahi.
Четвер, 31 жовтня, 2079-й день окупації Криму Росією. В ефірі інформаційний випуск «Заман». Я Тарас Кобзар. Вітаю вас. Чеський президент Мілош Земан вкотре оскандалився. На офіційний прийом запросив прокремлівських кримських татар. Урочистості відбулися в Празькому Граді з нагоди 101-ї річниці утворення Чехословаччини. Серед запрошених була представниця маргінальної організації Керім Бірлиги Таміла Німітулаєва. На її сторінці у Фейсбук одразу з'явився допис «Подяка президентові Чехії за визнання Криму частиною Росії та щорічні запрошення на дні народження Чеської Республіки». Посольство України в Чехії вже висловило рішучий протест через запрошення на офіційні заходи представників організації Керім Бірлиги. У Меджлісі назвали це черговою провокацією російського ФСБ. Ми робимо все можливе для того, щоб в наших контактах з нашими західними партнерами, в даному випадку з чеськими, говорити про те, що за цим не криється жодної конструктивної взаємодії, а лише намагання приховати протизаконні міжнародно-правові злочини Російської Федерації. І, безумовно, робимо все для того, щоб жодних контактів з представниками окупаційної влади та їхніми маріонетковими організаціями не відбувалося. Позиция Милоша Земана прямо в корне отличается от позиции всего чешского руководства. Чехия, как известно, решительно осудила агрессию России против Украины, против оккупации Крыма. На всех международных организациях выступает в поддержку Украины. И она присоединяется к санкциям против страны-агрессора. А то, что Земан, у него такая позиция, ясное дело, он, собственно, на президентских выборах всегда пользовался большой поддержкой, в том числе материальной, со стороны Путина. И, видимо, вот он его сейчас отрабатывает. Я призываю МИД сейчас во все европейские государства разослать некие такие заявления, которые говорили бы о недопустимости подобного рода встреч официальными лицами. Это не дает чести этим странам, которые принимают коллаборантов и их пособников. Президент Чехії вже не перший раз нас дивує, але така відкрита, таке він собі раніше не дозволяв. Я думаю, це демонстрація слабкості української міжнародної політики. Пан Земан часто говорив такі висловлювання, які потім наражалися навіть на ноти з української сторони, на несприйняття і незрозуміле. Або ми просили його пояснити, що він має на увазі, бо він, ви пам'ятаєте, не будемо зараз пригадувати те, що він часто любив сказати щодо України. Тим не менше, ми розуміємо, що Чехія наш партнер, Чехія наш сусід, і я сприймаю спокійно. Бо давайте не будемо заогнювати ситуації там, де її і так заогнюють наші противники Російська Федерація. Розведення сил у Петрівському розпочнеться наступного понеділка, 4 листопада, за умови дотримання 7-денного режиму тиші. Про це заявив президент України Володимир Зеленський, а під час спільної прес-конференції з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом. Президент подякував йому за наполегливі вимоги щодо Росії припинити агресивні дії та вивести війська з окупованих територій України і додав, що Україна прагне поглибити співпрацю з НАТО. Зі свого боку Єнс Столтенберг підтвердив позицію Альянсу щодо підтримки суверенітету та територіальної цілісності України. Ми підтверджуємо невпинну підтримку України. НАТО не визнавало і не визнає незаконну анексію Криму Росією. Всі члени Альянсу єдині в своєму засудженні дії Росії. Мінські угоди повинні виконуватись в повній мірі усіма сторонами, і ми очікуємо, що Росія буде виконувати свої зобов'язання за цими угодами. Ми високо цінуємо, що минулого року на саміті в Брюсселі лідери країн Альянсу підтвердили рішення Бухарестського саміту 2008 року про те, що Україна стане членом НАТО. Зі свого боку, ми розуміємо, що тільки ефективні реформи є запорукою нашого членства в Альянсі. Далі генсек НАТО виступав у парламенті і запевнив, що Альянс ніколи не визнає незаконну анексію Криму Росією. Крім того, Єнс Столтенберг закликав Москву повернути Україні контроль над півостровом.
Понад 5 років тому російські солдати анексували Крим. Це завдало важкого удару по Україні та підірвало мир та стабільність у всій Європі. НАТО не сприймає і не буде сприймати незаконну і нелегітимну анексію Криму. Закликаємо РФ повернути контроль над півостровом Україні і припинити свої дії зі стабілізації на сході України. Всі члени Альянсу НАТО, Європи і Північної Америки єдині в своєму засудженні російської поведінки. Відтепер доторканий. Верховна Рада дала згоду на зняття депутатської недоторканності з депутата з групи «За майбутнє» Ярослава Дубневича. У перерві народному обранцю відразу вручили підозру. Слідство вважає Дубневича організатором корупційної схеми в Укрзалізниці та заволодінні 93 мільйонами гривень. У Генпрокуратурі, кажуть, мають достатньо доказів, щоб обґрунтувати вину Дубневича. Однак сам нардеп з цим не погоджується. Вже завтра суд має обрати йому запобіжний захід та визначити розмір застави. Ми надали згоду на те, щоб народний депутат мав ті самі права, що й кожен з вас, тих, хто бере мене інтерв'ю, і кожен з тих, хто нас сьогодні дивиться. А подання здійснив Генеральний прокурор. Це його відповідальність – довести цю справу до кінця. Якщо вона, як часто буває, розвалиться в суді, то це буде говорити про їхній рівень підготовки, про їхній професіоналізм і їхнє бажання насправді вирішувати справи. Я це розцінюю як політичне шоу, що дуже цікаво всім представникам влади і НАБУ на чолі з Ситником, щоб показати, як вони борються з корупціонерами. Фірми-дилери, які виходили на торги, не є підконтрольною мені. У президента зацікавились історією кримсько-татарського народу. Заступник керівника Офісу очільника держави передав Меджлісу та кримсько-татарській громаді розсекречені архіви геноциду народу, вчиненого радянським режимом. Йдеться про депортацію кримських татар 1944 року та, зокрема, масштаби трагедії. Обидві сторони вважають зустріч позитивним кроком у налагодженні відносин з кримсько-татарською громадськістю. Надалі в планах оприлюднення архівів та публікація академічних видань, аби розповісти історію кримсько-татарського народу для загалу. В цьому каталозі ви зможете ознайомитися з розсекреченими документами, які датуються 44-м роком, де є дані про те, яка кількість людей і в який спосіб піддавалися тортурам. Ми не зупинимося в своїй подальшій роботі з пошуку подібних документів, будемо їх узагальнювати, будемо зводити у історичні каталоги, доводити до вас, доводити до суспільства. Подібні документи в нас в масивах є, але те, що ми сьогодні ще отримали, вони додають такі деталізації багатьох таких ситуацій, в яких опинилися кримські татари. Це є звіти оперативно-чекістських відділів НКВД з тих територій, куди були виселені кримські татари. Це в своєму більшості документи із московських архивов, они действительно были до недавнего времени рассекречены, но самое главное не то, что они лежат мертвым камнем, так сказать, а то, что их нужно придать огласке, то есть опубликовать. Відомого кримського правозахисника Абдурашита Джепарова більше години утримували російські прикордонники на пункті пропуску Каланчак. Його спочатку за півгодини тримали біля віконця, зволікаючи з оформленням документів, а потім і поготів люди в формі відвели його у вагончик для допитів. Там Абдурашита Джепарова протримали майже годину. Це не перше затримання Джепарова для подібних співбесід. А востаннє це було на початку місяця. Колеги активіста переконані, це пов'язано з його правозахисною діяльністю. І таким чином на Джепарова намагаються чинити тиск. Они со своей стороны, конечно же, пытаются запугать, пытаются показать каждому из активистов то, что они все якобы держат на контроле. И таким образом они, конечно же, могут проводить, скажем, в том числе так называемые собеседования, а может быть и допрос.
Виселення Православної церкви України в окупованому Криму призупинено. Про це повідомив архієпископ Сімферопольський і Кримський Климент. Раніше окупаційна влада півострову вимагала від вірян звільнити приміщення кафедрального собору святих рівноапостольних Володимира та Ольги. Офіційна причина виселення – закінчення договору оренди з єпархією Православної церкви. Російське Міністерство майнових та земельних ресурсів Криму затіяло судову тяганину за приміщення храму, а також розпочало ремонт, під час якого було знищено чимало церковного майна. Архієпископ Климент звертався в міжнародні інституції. Про незаконне виселення церкви знали і в ОБСЄ, і в Комітеті з прав людини ООН. Остаточно долю храму вирішить російський арбітражний суд у Калузі вже 14 листопада. Смертельне ДТП з кримськими чиновниками. Авто з урядовцями окупованого півострова вдарилося у відбійник та перекинулося в Підмосков'ї. За кермом Toyota Land Cruiser Prado був так званий заступник міністра з охорони здоров'я анексованого Криму Валентин Савченко. Він та начальник управління стратегічного розвитку Кримського Мінздоров'я Ілля Турчиненко травмувалися. Ще один пасажир, директор Кримського інформаційно-аналітичного медичного центру Іван Сагайдак, загинув. Проти Савченка порушили кримінальну справу за ДТП зі смертельним наслідком. А хто ж став найзаможнішим кримським чиновником і заробив найбільше грошей за минулий рік? Про це й не тільки далі в огляді. Найзаможніший кримський чиновник-окупант. Це звання вкотре підтвердив так званий спікер парламенту анексованого півострову Володимир Константинов. Вже кілька років поспіль саме він утримує це лідерство. Минулого року він офіційно заробив майже 7 мільйонів рублів, а це 110 тисяч доларів. Згідно з декларацією, Константинов має квартиру площею 95 квадратних метрів, 5 нежилих приміщень, 3 автівки та 1 автопричіп. Сама собі виписувала премії. Керівниця Держцентру енергоефективності і розвитку міської інфраструктури Севастополя нараховувала собі чималі суми додатково до офіційної зарплатні. Так, за 2 роки спритна чиновниця виписала собі премії у розмірі 400 тисяч рублів, а це понад 6 тисяч доларів. Такими махінаціями зацікавилися окупаційні слідчі. Проти неї порушили кримінальну справу. Їй загрожує до 4 років позбавлення волі. Злякалися Хеллоуіну і погрожують затриманнями. У Криму так звана адміністрація Керчі закликала людей утриматися від участі в неузгодженому масовому заході з нагоди вечора всіх святих. У соцмережах напередодні поширили інформацію про організацію ходи, присвяченої Хеллоуіну. Окупантам така ідея не сподобалася. Масовий захід вони назвали несанкціонованим і закликали від нього відмовитись. Порушників обіцяють карати адміністративними справами. Наталя Барська, Заман, АТР. Пекельна поїздка. Щонайменше 71 людина загинула на залізниці в Пакистані. Потяг загорівся на повному ходу. Що було далі? Про це і не тільки. Дивіться в нашому міжнародному огляді. Був ранок, коли в вагонах потяга в провінції Пенджаб зчинилася паніка. Не чекаючи, доки той зупиниться, люди вистрибували з вікон та дверей на повному ходу, аби тільки не опинитися в вогняній пастці. Після ранкової молитви я задрімав та раптом почув крики пасажирів про пожежу. Ми почали вистрибувати з потяга. Я втратив більшість своїх колег. Вогонь спалахнув, бо хтось з пасажирів вирішив приготувати собі сніданок просто в вагоні. Для цього дістав плитку з газовим балоном. Якоїсь миті той просто вибухнув. Полум'я знищило 3 вагони. Загинуло більше 70 людей. У нас тут 52 поранені. Також до нас привезли загиблих. Поки що ми отримали 71 тіло, 15 упізнали. Зрештою, це зробити неможливо наразі. Будемо відправляти останки на аналіз ДНК. Поміж загиблих ті, хто хворів або ж розбився, коли вистрибував з потяга. Японський замок, який простояв більше як півтисячоліття, не витримав удару вогняної стихії цієї ночі. Чому зайнялося ще невідомо, та пожежники не виключають. Будівлю, що входить до світової спадщини ЮНЕСКО, могли підпалити. Під час пожежі у замку Шурі, що спалахнуло на світанку, майже повністю згоріли головний, північний та південний зали. Замок Шурі до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО потрапив як об'єкт епохи Хейсея. Це дуже важливий символ Окінави. Я висловлюю усім свої щирі співчуття.
Замок Шурі в місті Наха був резиденцією японських монархів у 14-15 століттях. Горить він не вперше. Востаннє таке трапилося під час Другої світової, та щоразу пам'ятку вдавалося відбудувати. Зробити це влада обіцяє і нині. Та скільки часу знадобиться, невідомо. Наступного року саме до Шурі мали б привезти олімпійський вогонь. Та, очевидно, олімпійський маршрут тепер доведеться змінити. До президентської бібліотеки Рональда Рейгана підбирається вогонь в Каліфорнії. Лісові пожежі тут не вщухають весь тиждень і ось-ось можуть перекинутися на книгосховище в окрузі Вентура. Там нині зберігають, зокрема, і десятки мільйонів архівних документів та 1,5 мільйони фотографій. Основна проблема полягає в тому, що нам доводиться мати справу з нестабільними вітрами. Пожежі постійно спалахують в різних місцях. На тепер вогонь знищив більше сотні будинків і виноробних господарств в окрузі Сонома і на заході Лос-Анджелеса. Мільйон людей лишилися без електрики. В штаті оголосили найвищий червоний рівень небезпеки, а саму пожежу назвали однією з наймасштабніших в історії. Рятувальники припускають, навіть за найсприятливіших умов здолати пожежу раніше, ніж за тиждень не вийде. Анна Макаренко, Заман, АТР. На цю мить у мене все. Більше інформації кримсько-татарською менш ніж за годину розповість Шевкет Намотулаєв, а ефір телеканалу АТР продовжить програма «Бугунь» з Катериною Вишневською. Найцікавіші епізоди наших ефірів дивіться на YouTube-сторінці АТР і обов'язково підписуйтеся. Гарних вам новин і побачимось. На форумі єдності президент Зеленський назвав стратегії деокупації Криму, що, на думку глави держави, допоможе повернути окуповані території. Генсек НАТО закликав Росію вивести війська з України і заявив, що вони ніколи не визнають незаконну анексію Криму. Прокремлівська організація, яка побувала на прийомі у президента Чехії, заявила, що Мілош Земан визнав Крим російським. Чи правда це? І як на це відреагували у світі і в Україні? Про це говоримо з заступником меджлісу кримсько-татарського народу Ільмі Умеровим. Сьогодні в Бугунь на телеканалі АТР. Україна хоче поглиблення співпраці з Північно-Атлантичним альянсом. Про це заявив президент Зеленський під час виступу на засіданні комісії Україна-НАТО. Путін заявив про готовність до зустрічі в нормандському форматі, коли відбудеться саміт, що обговорюватимуть лідери 4 країн і яких планують досягти домовленостей. Північний потік-2. Данія дозволила будівництво у своїх водах. США проти. Про це говоримо з народним депутатом фракції «Слуга народу» Василем Моканом та блогером Андрієм Карповим. Сьогодні в Бугунь на телеканалі АТР. Сьогодні у Прайм Скрипін Маруся Звіробій, блогер та волонтер. Чи є у її зверненні до президента України погрози? Чи притягнуть її за ці слова до відповідальності? І чим, на її думку, небезпечне розведення військ? Про це говоримо сьогодні о 20-й за Києвом та 21-й за Кримом на телеканалі АТР. В 1515 году в Крымском ханстве трон наследует Мухаммед Герай I. Почему его называют правителем нового времени? Как ему удалось объединить под своей властью неспокойную ногайскую орду и симпатии народа? Он не придерживался консервативных взглядов. Вся его энергия была направлена на укрепление авторитета государства и признание его во всем Джучьевом улусе. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 2 ноября, в 17:35 по крымскому и в 16:35 по киевскому времени. На телеканале АТР. Мухаммед Герай I. Собиратель земель. Часть 1. За недолгие по масштабам исторического времени 4 года, с начала перестройки в апреле 1985 года до марта 1989, когда состоялись выборы в представительский орган страны, съезд народных депутатов был пройден немалый путь. Однако власти напрочь забывали о демократизации и гласности, когда речь шла о крымско-татарской проблеме. Законные требования крымских татар о возвращении на историческую родину и восстановлении национальной государственности воспринимались властями враждебно, как нечто навязанное экстремистами, автономистами, главарями крымских татар. Борьба продолжалась. Крымские татары
Год 1989. Часть 1. В осеннем цикле программы «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой. Смотрите в воскресенье, 3 ноября, в 18:30 на телеканале АТР. Ефір АТР триває. У студії Катерина Вишневська. І найближчу годину ми говоритимемо наживо про найцікавіші і найактуальніші події. Залишайтеся з АТР, нам є про що розповісти. Нова рада вперше дозволила арештувати чинного нардепа. Хто і за що може піти за ґрати? Генсек НАТО в Києві. Каже, Альянс переглянув пакет допомоги Україні. Путін готовий до нормандської зустрічі. Втім, має вимогу. Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру телеканалу АТР. Катерина Вишневська разом із вами задля обговорення найактуальніших тем. Я вітаю нашого гостя Сергій Фурса, колумніст, інвестиційний банкір. Добрий вечір. Добрий вечір. Триває засідання Верховної Ради України вечірнє, яке розпочалося о 4-й. Наша кореспондентка Мілена Амеді з нами зараз на прямому зв'язку із парламенту. Мілено, вітаю. Розкажи, будь ласка, останні новини. Шановні колеги, Мілено. відповідно до статті. Мілено, вітаю. Розкажи, будь ласка, які у тебе останні новини? Як розпочалося вечірнє засідання? Що відбувається у Верховній Раді? Питань телебачення і радіомовлення має відбуватися за письмовим поданням голови Верховної Ради. Салям алейкум. Катерина, отже, 377 народних депутатів зареєструвалося щойно, і почалося засідання з того, що Руслан Стефанчук заявив, від завтрашнього дня вже не буде паперової реєстрації у Верховній Раді. Усе через електронну систему. А потім дали слово Богдану Яременку. Нагадаю, що це фракція «Слуги народу». І він розпочав з того, що вибачився в першу чергу перед своєю родиною за те, що вони опинилися у такій негарній ситуації, за його словами. Вибачився перед представниками своєї партії, фракції «Слуги народу», а також перед президентом, тому що вони не заслужили такої пильної уваги через скандал, який стався, нагадаю, вчора через переписку. Своїми вибаченнями Яременко викликав оплески у «Слуг народу», але потім, після цього, вже виступила «Європейська солідарність», і вони підготували звернення і закликали Дмитра Разумкова також підписати, аби вирішити цю скандальну ситуацію і, можливо, навіть зробити так, аби Богдан Яременко склав свій мандат. Богдан Яременко натомість сказав про те, що судді може бути розглядатися ця справа через те, що порушили закон про особисту переписку. Як ця ситуація буде розгортатися, поки що не знаємо, слідкуємо пильно. І от тільки депутати почали роботу над законопроектами. Засідання триватиме до 19-ї години. Я залишаюся тут і інформуватиму вас про найцікавіше. Дякую. Мілена Амеді, наша кореспондентка, була наживо зі студією з Верховної Ради України. Там виступив фігурант вчорашнього скандалу Богдан Яременко. Давайте послухаємо, що він говорив з трибуни Верховної Ради. В цій країні існує закон, який захищає мою і кожного з вас особисту переписку. Оприлюднення листування є кримінальним злочином. І той, хто зробив це звідти, заробив від 3 до 7 років. Я не погрожую. Я просто нагадую про закон і мораль, які для всіх один. Якщо ви хочете поговорити про мораль, то, звичайно, красти погано. У мене вкрали моє листування. Але ще гірше користуватися краденим, перепродувати його. І ті, хто обсмоктують, висміюють, перепощують крадені картинки, користуються краденим. Розумієте? Перепродують його. Тому, колеги, я би хотів поговорити про мораль, але не бачу з ким.
Народний депутат і голова парламентського комітету з питань закордонних справ Богдан Яременко виступав у Верховній Раді з приводу скандальної переписки, листування і публікування. Пане Сергію, ваша думка щодо взагалі цієї ситуації, ну і цього виступу? Ну, я думаю, якщо вчора була спроба найбільш тупої відмазки від пана Яременка, коли він пояснював це провокацію, то зараз напевно, найбільш ганебне продовження обрано, коли звинувачувати інших у аморальності. Ну, де пан Яременко, а де мораль, вибачте, зараз. Тому я думаю, що найкраще, щоб ми мали як вихід з цієї ситуації, це розмова про легалізацію проституції як актуальну проблему в Україні. І про це можна було б говорити. На жаль, пан Яременко йде кудись іншим шляхом. Ну, знову ж таки, якщо говорити про цю ситуацію, то у багатьох країнах такі скандали завершуються завершенням, вибачте за тавтологію, політичної кар'єри людей. Тут що може бути? Ну, дивіться, насправді навіть в Україні це завершилось. Пам'ятаєте, минулого скликання був депутат від «Самопомочі», який купував собі тур на Мальдіви. В Верховній Раді його сфоткали, і партія змусила його піти. Тут же питання до партії, насправді. Чому, наприклад, будь-який там, якщо консерватор в Британії попадеться, його змусять піти? Тому що партія розуміє, що за неї не будуть голосувати після того, якщо ця людина залишиться в її лавах. Тут, зазвичай, напевно, партія «Слуга народу» вважає, що це нормально, виборці проковтнуть це і будуть нормально сприймати пана Яременка як члена. Ну, власне, який народ, така і партія. Я думаю, що тут все залежить, власне, від того, наскільки партія «Слуга народу» відчуває тиск виборців. Якщо вони відчувають, що виборцям байдуже до такого вчинків пана Яременка, їм не соромно, ну навіть не за те, що він робив, ну криза середнього віку у пана Яременка, що з цим подіяти. Як він реагував і як він продовжує реагувати, це більш вказує на дурість, так? І нормальна партія мала б виключити його зі своїх лав. Ну, а з його слів, які він сказав от під час відкриття вечірнього засідання, це погрози, можна розцінювати як погрози журналістам? Лунає навіть не як погроза, бо точно, що ніхто цього робити не буде. Ну, бо це не розітися на такі ганебні скандали. Це як образа, знаєте, такий хлопчик образився і зараз намагається весь світ звинуватити в тому, що він наробив. Так, ну у Верховній Раді сьогодні взагалі був дуже насичений день. Народному депутату групи «За майбутнє» Ярославу Дубневичу вручили підозру одразу після рішення Верховної Ради про зняття депутатської недоторканності. Депутата підозрюють у привласненні понад 90 мільйонів гривень. Сам Дубневич заявляє – не винен. Верховна Рада дала згоду на 3 подання Генеральної прокуратури, попри те, що регламентний комітет дав свої зауваження, попри те, що я давав свої пояснення Верховній Раді. Є 3 подання, мені вручили підозру, і завтра буде призначений суд, і я піду разом зі своїм адвокатом, і суддя буде визначати там міру, чи застава, чи ще щось там буде. В українському парламенті ми протягом року побачимо не фракції «Слуги народу» там, чи «Голоса», чи інших, а фракція НАБУ, СБУ, МВС і же з ними. От, минулого скликання близько 10 було таких зняттів за поданням Генерального прокурора. От у цьому скликанні це перше. Що скажете про Ну, брати Дубневичі, вони чітко особлюють собою корупцію на Укрзалізниці. Про це так вже давно писали, так вже давно говорили, що насправді це дійсно радісна подія. Ми можемо констатувати, що сьогодні так ситуативно про арешт склалася антикорупційна коаліція. Це «Слуга народу» не повністю, бо група Коломойського не голосувала. І «Голос», який допоміг, власне, партії президента для того, щоб це стало можливим. Так, ну от, власне, якщо взагалі говорити про голосування от фракцій по цьому поданню, то що можете сказати? Ну, дивіться, тут є все зрозуміло, крім однієї фракції, крім Юлії Володимирівни. Бо чому не голосували за подання, наприклад, «Солідарність», я розумію, він колишній член БВП «Солідарності», не комільфо свого здавати. Там, чому не голосували Коломойський, знов-таки зрозуміло, тому що він зараз увійшов в цю групу «За майбутнє» Ігоря Валерійовича. Чому не голосувала ОПЗЖ, зрозуміло, вони взагалі за корупцію, тобто вони ніколи і не казали, що вони проти корупції. А от чому не голосує Юлія Володимирівна за арешт людини, яка
чітко асоціюється з корупцією, мені дуже важко пояснити. Звісно, ми можемо казати, що це питання риторичне, вказувати на якісь теплі взаємини Юлії Володимирівни і знову ж таки Ігоря Валерійовича, але мені цікаво було б почути пояснення від Юлії Володимирівни з цього приводу. Ну, то знову ж таки, якщо говорити про Дубневича, про цю справу, чи це можна говорити про ті посадки, які обіцяли ще під час виборчої кампанії? Ну, дивіться, насправді це така правильна посадка, бо тут важко... Ще посадки ще немає, так має бути суд. Дивіться, дуже часто це виглядає як політичне переслідування, наприклад, чи як те, що сказали щодо Пашинського президента. От в нього рожа, вибачте, не склалася, тому всі вважають, що його винен, давайте його посадимо. Оце ганебне, звичайно, явище. А коли це стосується панів Дубневичів, по яким вже давно є справи, по яким є дуже багато журналістських розслідувань, і по яким є власна справа, по якій їх саджають, то я думаю, що це ті самі правильні посадки. Але знову ж таки варто нагадати, і дуже приємно, що це людина, яка зараз під Коломойським, так, яка йде на посадку, тому що все ж таки мають сидіти друзі не попередників, а власні друзі президента. Це фраза Лі Кван Ю, якщо пам'ятаєте, треба посадити 3 власних друзів. І тут же питання до Зеленського, коли його... Цитували його в попередньому скликанні. Да, і тут, власне, це питання до пана Зеленського, треба вже саджати 3 його друзів. А це може бути якоюсь такою жертвою політичною? Я не думаю, що це поки що політична жертва, тому що все ж таки він не асоціюється як друг пана Зеленського. Але це, напевно, мені зараз дуже подобається, як працює НАБУ з САПом, як САП почав працювати. Нарешті мені подобається, як працює зараз Генеральна прокуратура, як працює пан Рябошапка. Тому я думаю, це відображення, що вони насправді запрацювали. І тут іще ж долучається ще новий орган, антикорупційний суд. Ну от і подивимось, насправді, тому що було багато очікувань, і його було обрано дуже правильно. Ті судді, які туди потрапили, все ж таки були перевірені на доброчесність і за допомогою іноземних наших експертів. І навряд чи там в антикорупційному суді є такі злосні корупціонери, які пролізли в інші суди. Тому тут досить багато очікувань. Є надія, що не тільки Дубневич, а там пан Насіров, пан Мартиненко, вони стануть клієнтами. А от з чинних народних депутатів може за що буде клієнти? Да, багато хто може. Це ж вони ж депутати, вони зараз всі так чи інакше потенційно клієнти антикорупційного суду. Ну от генпрокурор, зокрема, казав про 2 подання. Хто може бути наступним? Не знаю. Ну тобто, нехай подають. Так, не лише знімали сьогодні недоторканність, були гості у Верховній Раді, почесні гості. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг виступив із трибуни Верховної Ради і запевнив, що двері НАТО відкриті. Двері НАТО залишаються відчиненими. Дорога до членства в НАТО не є легкою. Тих, хто хоче цього, необхідно мати відданість і здійснювати значні реформи. Пані і панове, коли я минулого разу мав честь виступати перед цим парламентом, перед Радою 2 роки тому, я процитував Тараса Шевченка. І я хочу ще раз його процитувати. Він написав: «Страхітливо впасти у кайдани, умирать в неволі. Але ще гірше спати, спати і спати на волі». Ви не спите. Ви підтримуєте свої цінності. Україна стає за своє майбутнє, а НАТО стоїть поряд з вами. А генсек НАТО також зустрічався сьогодні з президентом. Володимир Зеленський відповів, чи планує Україна отримати план дій щодо членства у НАТО. Ми готові ще тісніше співпрацювати з Альянсом і прискорити підготовку до членства в НАТО, не знімаючи з порядку денного можливість приєднання України до плану дій щодо членства в НАТО. Ми готові вже сьогодні практичною роботою доводити, Україна заслуговує такого формату відносин з Альянсом. От ця заява президента, вона корелюється із висловом Столтенберга про те, що двері відкриті? Ну, напевно, знову ж таки, напевно, корелює. Звісно, ми б хотіли бачити вже, щоб Україну прийняли до НАТО і щоб була така кореляція. Але я думаю, це шлях, який ще треба пройти. Але точно цей шлях треба йти і стукати в ці двері, навіть якщо вони були б зачинені. Все рівно це ті двері, в які варто стукати. А от про нинішні наші позиції, нашої влади щодо членства в НАТО можна сказати, що ми стукаємо? Ну, вони трошки незрозумілі.
прямо скажемо, тому що вони там іноді лунають протилежні заяви і вказати, яка дійсно. Ну, наче президент каже, що ми стукаємо, да? Наче президент каже, що ми йдемо. Потім вони кажуть щось інше. Тому зараз поки що нема впевненості, нема такої 100% єдності, щоб ми могли сказати, ми точно розуміємо, що влада хоче відносно НАТО. Ну, а взагалі, якщо говорити про цей план дій, членство у НАТО, що нам може допомогти, що може завадити? Ну, дивіться, нам точно буде заважати. Ну, з одного боку, це клуб демократичних країн, звісно, реформи. Дуже важливе. З іншого, ми розуміємо, що війна на Донбасі і анексія Криму – це ті питання, які можуть стати на заваді. Подивимось, зараз Грузію є таке намагання прийняти з виключенням. Тобто, що ось Грузія є член НАТО, але тільки по цим питанням ніхто не вписується за Грузію. Якщо це буде працювати з Грузією, можливо, це потім запрацює з Україною, і ми теоретично зможемо вступити навіть маючи ці конфлікти. Бо, власне, якщо не робити ці виключення, то НАТО купує якби квиток на війну. Ніхто, зрозуміло, не хоче купувати квиток на війну. Але якщо казати, що виключення, от поки конфлікт там, нехай воно там буде, якщо тільки на іншу територію України приходить ворог, включається 5-та стаття Альянсу, і Альянс захищає. Якщо це вдасться по Грузії, то я думаю, що це відкриває шалені перспективи для України. Ну, якщо говорити, знову ж таки, про українську владу, чи може вона досягти прогресу і як? Є в неї такий потенціал? Ну, це ж питання політичної волі, насправді. Потенціал в нас шалений. В нас в Україні 27 років вже шалений потенціал. Ми як стали незалежними. З 2008-го стукаємося в НАТО. Да, і з 91-го шалений потенціал. Ну, тобто треба реалізовувати потенціал. А у цієї влади теж є? У цієї влади багато потенціалу, бо в них поки що високий рейтинг, але, на жаль, вони, здається, не знають, що з ним робити. Так. Про війну ви згадували, триває розведення. Президент Зеленський розповів, коли і за яких умов відбудеться розведення сили у Петровському. Нагадаю, що у Золотому вже 3-ю добу триває це розведення. Давайте слухати президента. Умовами зустрічі нормандської четвірки було 3 умови. Це підтвердження тексту формули Штайнмаєра і розведення військ у Золотому і Петрівському. Коли ми кажемо «Золоте», ми повинні розуміти, що, ще раз повторюсь, це Катеринівка, да? Тобто є 5 ділянок Золотого. 4 з них контролюємо ми, українська влада і українські військові. Тому ми з свого боку почали розведення в Катеринівці. Там Якщо буде все безпечно і в Петрівському упродовж тижня, ви знаєте, що 7 днів повинно бути тиші, то 4 числа, мені здається, 4 листопада ми повинні почати розведення і у Петрівському. От про це розведення сил, що скажете? Ну, дивіться, я думаю, що про розведення сил мають говорити все ж таки експерти військові, мені важко що сказати, але мене лякає трошки маніакальне бажання будь-що зустрітися в нормандському форматі, виконуючи всі бажання Росії при цьому. Оце мене досить тривожить. Так, про нормандський формат ми трішки пізніше поговоримо докладніше. А оце розведення, воно теж є підваленою для цієї зустрічі. І от ви сказали, так, це бажання маніакальне виконувати вимоги. Оце є виконанням таких? Ну, здається, що є, тому що, знову ж таки, якась упевненість, що ми зможемо досягти якихось перемовин з Росією і здобути мир на якихось українських умовах, коли швидкий мир можливий тільки на умовах Росії, оце лякає насправді. І сьогодні вже десь прийшла інформація, що Росія виставляє в якості умови і газові домовленості. Про це ми теж поговоримо. А поки що не будемо відходити далеко від теми розведення. От у Золотому Нацполіція контролює ситуацію, жителів не покине. Про це розповів заступник голови Нацполіції Вадим Триян. Давайте послухаємо. Ми зараз контролюємо весь периметр під'їзду і виїзду селища. Ми патрулюємо вулиці. Там всі хлопці, які працюють від Національної поліції і Національної гвардії України, які приймали участь в бойових діях. На даний час в Катеринівці задіяно 2 патрулі. Цього достатньо для цього населеного пункту. В Золотому 4 зараз 4 патрулі. Плюс в Золотому 4 зараз звод Національної гвардії, який якраз буде працювати зараз патрулювання вночі і ввечері, щоб ми знайшли супротивника.
поліція там працює. На всі виклики ми приїжджаємо і фіксуємо. Групи швидкого реагування також виїжджають. Це територія України, і ми своїх громадян не полишимо. От така ситуація зараз у Золотому. Пане Сергію, ваша думка взагалі щодо того, що у так званій сірій зоні залишаються населені пункти? Ну, вони до цього були і насправді, ну дивіться, це ж війна не за золоте, там 4, 5 чи 6. Це війна за Україну, за український суверенітет. І насправді, мене чесно, це може цинічно звучати, але менше всього непокоїть, що там буде з 3 будинками у Золотому, куди вони відійдуть, вправо чи вліво. І насправді те, що ми розуміємо, що більшість населення там, вона не проукраїнська. Вони займають трошки ватну позицію. А от про українське населення та Нацполіція, яка зараз у Золотому, вона зможе захистити? Ну, звісно, з армією про українським населенням, якщо воно там є, то йому буде набагато спокійніше було б. Це звично, тому що просто навіть психологічно, якщо ми не кажемо про якісь акти насилля, які стали більш можливими, а психологічно так точно я було впевнений, якщо там є проукраїнське населення, от, тому що це викликає такі побоювання, що його там і нема. Чому? Ну, тому що ми знаємо, які телевізори, які канали дивляться в цих регіонах. Да? Ми знаємо, що так чи інакше вони не дуже проукраїнськи настроєні. І ми бачимо всі ці фотографії людей, жіночок, які зараз фоткалися з президентом, а до цього вони фоткалися з російськими військами. Вони ходили на референдуми і точно не підтримують українську владу і українську ідею як таку. Ну так, взагалі, якщо з цим розведенням взагалі брати ситуацію, вона дуже напружена і дуже багато емоцій навколо неї. Ну, тому що є, ви розумієте, ми беремо якийсь клаптик землі, там люди зі зброєю, там завжди буде психологічне напруження. От і ще розведення, так на нього кажуть, що воно дзеркальне. От, на вашу думку, воно дзеркальне? А я ж не знаю. Тут треба спитати у американців, які на спутнику сидять і дивляться, дзеркальне воно чи не дзеркальне. Я сподіваюся, що воно дзеркальне, але знати я ж не можу. Втім, це є вимога, і це вимога для подальших кроків. Ну, тоді будемо сподіватися, що росіяни так само виконують старанно умови, як дуже старанно виконує українська влада. От щодо росіян, зараз давайте послухаємо Владимира Путіна, який заявив, що готовий до зустрічей у нормандському форматі, ну і водночас має вимогу. Мы всегда готовы к проведению любых встреч, в том числе и на нормандском формате, лишь бы они были хорошо подготовлены и не вели просто пустым разговором, а заканчивались бы конкретным результатом, который идет на пользу урегулированию в целом. Ось така думка Путіна. А ми готові до нормандської зустрічі? Мені важко сказати. Ну, розумієте, ми чомусь дуже бажаємо цієї зустрічі. Я маю на увазі там українську владу, українського президента. В нього чимось його там Путін заманює туди. Може він знов хоче звільнити полонених і каже, я звільню полонених, тільки давай зустрінемось в нормандському форматі. А для того, щоб ми зустрілись, треба там іскупатися в киселі, щось робити, якісь 3 дива зробити. І щоб просто дістатися туди, пан Зеленський здає багато національних інтересів. І це дуже лякає. І зараз те, що пройшло, те, що я кажу про газові перемовини, так, те, що з'явилося в телеграмі у Соні Кошкіної, що однією з умов є домовленість по газу. Причому вони мають бути зафіксовані до цього. Так, от взагалі, якщо про цю, зокрема, говорити тему, про готовність, про нормандську зустріч, Зеленський взагалі розуміє, куди він йде? Ну, я думаю, що це буде виглядати, як я вийшов у ринг з Віталієм Кличко. Я, звісно, можу бути добрим хлопцем, мати чудові наміри і бути дуже патріотичним. Але це мені не допоможе. Так, долучаємо до нашої розмови Володимира Огризка, дипломата. Пане Володимире, вітаю. Да, вітаю вас, добрий вечір. Пане Володимире, обговорюємо зараз нормандську зустріч, заяву Путіна, що він до неї готовий, його вимоги. От ваша думка щодо цієї нормандської зустрічі, чи вона відбудеться чи ні, і що взагалі можна від неї чекати? Ну, я дуже сподіваюся, що вона відбудеться і дуже її чекаю, тому що переконаний, що на цій зустрічі наш великий восточно-северний сусід запропонує ще 12 вимог, які ми повинні будемо виконувати, і які не будуть жодним чином співпадати бодай з найменшими нашими національними інтересами. Я дуже сподіваюся, що після цієї зустрічі керівництво нашої держави зрозуміє, що це розмова з бігемотом в болоті. Вона беззмістовна і безрезультатна. Ну, поки що є у наших
керівників надія, що можна у якийсь спосіб Росію умовити. Ну от я хочу, щоб нарешті ця надія кудись відлетіла. Пане Володимире, а як ви взагалі оцінюєте готовність української влади, президента до такої зустрічі? Ні, ну готовність, то будь ласка, спробувати, звичайно, потрібно. І те, що ми сьогодні спостерігаємо на фронті, це, власне, плата за цю спробу. От давайте все ж таки ще раз спробуємо. Ну от давайте спробуємо і тоді побачимо, ну, власне, чим це все закінчиться. А чим це може закінчитись? А це закінчиться тим, що нарешті відбудеться прозріння і розуміння того, що з Російською Федерацією домовитися неможливо, тому що це країна, яка зовнішня політика, якою побудована на головному принципі, який називається брехня, і невиконання своїх зобов'язань. Оце те, що, власне, на сьогодні є. Володимир Огризко, дипломат, надзвичайний та повноважний посол, був з нами наживо. Дякую, пане Володимире. Ви погоджуєтеся з думкою? Ну так, але знову ж таки в мене є острах, що пан Зеленський в своєму маніакальному бажанні домовитись може піти і далі. Що він може не зрозуміти, що Путін його віджимає, і продовжувати віджиматись. Тим часом канцлерка Німеччини привітала прогресу у розведенні сил на Донбасі і про це сповістила президента України телефоном. А далі давайте послухаємо повідомлення про розмову Меркель та Зеленського. У центрі уваги розмови була підготовка до саміту у нормандському форматі. Канцлер привітала недавній прогрес у розведенні сил на лінії зіткнення. Водночас вона висловила надію, що на наступному етапі після розведення військ у Золотому, розведення у Петрівському буде успішним. Президент України поінформував про безпекову ситуацію на Донбасі, відзначивши важливість позиції Федеративної Республіки Німеччина на підтримку нашої країни. Ангела Меркель висловила підтримку зусиль України, спрямованих на встановлення миру на Донбасі, та привітала прогрес, досягнутий у питанні розведення сил і засобів у Золотому. Обговорювалися перспективи розведення поблизу Петрівського після закінчення 7 днів тиші. Сторони також обговорили питання транзиту російського газу територією України. Ну, от перед тим, як перейти до питання газу, сам факт цієї розмови. Німеччина вітає розведення. Про що це може говорити? Ну, дивіться, Німеччина хоче, щоб в них не було цієї головної болі. Як це вирішиться? Ну, вже таке питання, якими засобами. Для них, якщо ми тут замиримось в будь-якому вигляді, для них бачиш, це ж український суверенітет, це ж не німецький суверенітет. Тому вони намагаються позбутися цієї головної болі і штовхають, дійсно, давайте введіть перемовини, давайте якомога швидше це припинимо, і у Німеччині будуть інші справи, чим зайнятися. А як ми можемо зарадити цьому? Ми можемо, знову ж таки, відстоювати українські національні інтереси. Не наша проблема вирішувати головні болі Ангели Меркель. Ну, вибачте. Так, вона великий друг України, вона дійсно дуже багато зробила на встановлення антипутінської коаліції в Європі. Але, вибачте, дякуємо, але національні інтереси України мають бути понад усе. Так, тим більше, що президент Росії хоче обнулення всіх вимог у газовій суперечці як зі сторони нашого «Нафтогазу», так і з боку свого «Газпрому». Путін вже готовий навіть знизити цену на газ. Надо от этого абсурда избавиться, обнулить все требования с обеих сторон. Мы готовы к конструктивной работе и по прокачке газа через Украину, и по поставкам газа на Украину, причем со значительным снижением цены, в отличие от той, по которой потребители газа российского получают на Украине этот газ сегодня. Що можна чекати після таких заяв? Ну, дивіться, цілком зрозуміла заява пана Путіна. Він зараз у особі «Газпрома» винен Україні $3 мільярди. Вони не хочуть платити. Вони не хочуть платити і кажуть, давайте обнулимось. Ну, чудова ідея, да? Я винен комусь, я хочу обнулитися, да? Але це його бажання. А стосовно дешевого газу, який буде поставляти Росія, ми вже в 2009 році підписали такий дешевий контракт, коли платили набагато більше, ніж навіть газ коштував у Німеччині. Тому
не треба нам дешевого газу, який має бути з якимось дисконтом, нам треба прості ринкові умови. І, власне, зараз переговорна позиція України дуже сильна, тому що нам потрібен довгий контракт. І 1 січня не буде жодного контракту на транспортування газу в Європі. У «Газпрома» є зобов'язання перед європейськими споживачами. І тому «Газпрому» будь-що потрібно підписати контракт. А вони бажають, звісно, підписати короткий контракт. І намагаються нагнути Україну, змусити Україну підписати цей короткотерміновий контракт. А далі подивимося. А далі ми будемо поставляти дешевий газ, буде щось йти. Це всі... А будуть, бо ми поки що ми бачимо, що умова, а потім ще умова, а потім так в тому така справа. умова. Тому ми маємо не йти на будь-які компроміси, казати, так, давайте, 10 років контракт, 60 мільярдів гарантованої прокачки, підписуємо і продовжуємо транзит. От це позиція «Нафтогазу», який готовий грати по європейським правилам, де ми робимо анбалдинг і так далі, і так далі. Оце наша позиція. Ми не можемо зараз це щось обнуляти, казати, так, давайте підпишемо річний контракт, отримаємо якийсь начебто дешевий газ на 1 рік, що допоможе нам популістично знизити тарифи на 1 рік, так? А потім подивимось. Оце небезпечна пастка, і знову ж таки те, що зараз це виставляється як умови для нормандського формату, це виглядає, як Путін, йому не достатньо, що Україна капітулює там на фронті. Давайте ви ще скапітулюєте в газовому фронті. Це ті найбільші досягнення, які ми мали за останні 5 років, власне, те, що ми зупинили агресію Росії, і те, що ми змогли, «Нафтогаз» просто в чисту переграє «Газпром» на цьому європейському фронті. Всі ці виграші в Стокгольмі, бо ми входили 5 роких тому з шаленим боргом перед «Газпромом», з контрактом, який викачував всі соки з України, і з такими примарними перспективами. Зараз ми маємо європейський газ, який ми купуємо формально чи неформально на папері у європейській компанії. Ми зараз маємо борг «Газпрому» перед «Нафтогазом» і цілком нормальні відносини України в рамках з європейським співтовариством. Ми виграємо по всім фронтам, а Путін каже, давайте все обнулимо. У Данії тим часом дозволили будувати «Північний потік-2». Ми до цього готові. Так відреагував президент Зеленський. Давайте послухаємо пряму мову. Ми з вами розуміємо, що це не просто питання будівництва «Північного потоку-2», це не просто питання енергетичної безпеки, чи не тільки, це питання геополітичне. Тому я вам скажу відверто, що це посилює Росію і послаблює Європу. Це моя точка зору, і не тільки моя, і нашого уряду. Ми розуміли, що так може відбутися. Якщо б це залежало тільки від мене, тобто Данія б тоді б не підтвердила. А зі свого боку, хочу вам сказати, що і я особисто, і наш уряд, ми були готові до такого рішення. Ми готові. Так, дійсно, досить довго трималася Данія у питанні цього прокладання цього газогону. Що відбулося? Це економічний фактор, чи тиск з боку Росії, чи якісь внутрішньополітичні проблеми? Ні, дивіться, це раціональне рішення Данії, насправді, тому що так чи інакше вони побудували «Північний потік». Вони просто побудували б в обхід території Данії, де Данія мала право тобто зупиняти. Це не було таке критичне питання? Це вже не було. Дивіться, Данія зробила все, що вона могла для України, затягнула час максимально. Це як 300 спартанців у Фермопілах. Вони мали не стримати ворога, бо це неможливо, а затягнути час. От вони затягнули, і завдяки позиції Данії на 1 січня 2020 року ще не буде «Північного потоку-2». Саме завдяки цій позиції. І саме тому в нас дуже сильна переговорна позиція зараз з «Газпромом». Тому ми маємо тільки дякувати Данії за те, що вони трималися. Можливо, вони трималися під тиском завдяки підтримки Сполучених Штатів Америки, завдяки проханням Сполучених Штатів Америки. Данія фактично на розтяжці була між США та Німеччиною. Так, і це дуже важко, тому що ви і там, і тут, а особливо після того демаршу Трампа, який не поїхав до Данії, бо йому не продали Гренландію, було досить важко сподіватися, що Данія збереже свою проамериканську позицію. Тому ні, Данія зробила все, що вона могла для України. Ми маємо подякувати Данії. Від неї тут дуже багато вже нічого не залежало. Тому вони це зробили, а ми маємо сильну переговорну позицію, маємо це використати. Це дуже важливо, що ми не можемо зараз йти на поступки Росії, бо м'яч зараз на нашій половині поля. Ми можемо робити все, що ми забажаємо. А от якщо ми не підемо на ці поступки, які можуть бути, яка реакція з того боку може? Дивіться, скоріш за все, 1 січня вони можуть перекрити газ. Тут є ще один момент, що вони будуть пускати газ трубою без контракту. Але ми просто, людина, яка в Укртрансгазі підпише це, вона ж відразу в статтю попадає. Тому досить важко уявити, що буде технічно, якщо вони будуть пускати цей газ. По ідеї, ми маємо закрити трубу і сказати, вибачте, хлопці, це незаконно. Тому, скоріш за все, базовий сценарій, вони перекривають газ.
газ і намагаються шантажувати Європу. Ну, ми, знову ж таки, Нафтогаз готовий. Закачали в сховище вже 21 мільярд кубометрів газу, який ми можемо потриматися, плюс за рахунок реверсу, кілька місяців. Тому тут в нас, знову ж таки, також є позиція, нехай Росія палить там газ, десь просто спалює його, руйнує свої відносини з Європою, бо вона постачальник, який не виконує зобов'язання. І цим ми маємо примусити Росію підписати цей довгостроковий контракт. А нам на цей сезон газу вистачить? Так, у нас зараз рекордні запаси у підземних сховищах, саме тому, що всі готувалися до цього 1 січня. Дуже коротко, якщо, знову ж таки, це Північний потік-2 і ці контракти і все інше, яка альтернатива у нас може бути? Ну, альтернатива, наприклад, співпраця в плані скрапленого газу для того, щоб закачувати в сховище з американцями. Американці зараз дуже зацікавлені в європейському ринку. В них найдешевший газ у світі. Зараз вони там десь $500 його можуть експортувати. Тому в Польщі є термінал, можна приймати цей газ в термінал, закачувати влітку в українське газосховище, викачувати взимку. Дякую. Сергій Форса, колумніст, інвестиційний банкір, був гостем нашої студії. Далі ефір АТР продовжить випуск «Заман» кримсько-татарської. Про найсвіжіші новини вам розповість Шевкет Наматулаєв. Нагадаю, що найцікавіші фрагменти з ефіру ви можете подивитися на нашому ютуб-каналі. Я, Катерина Вишневська, прощаюся з вами. Передаю інформаційну естафету моїй колезі Ільвіні Сейдбулаєвій. Залишайтеся з АТР і дякую, що довіряєте. На форумі єдності президент Зеленський назвав стратегії деокупації Криму, що, на думку глави держави, допоможе повернути окуповані території. Генсек НАТО закликав Росію вивести війська з України і заявив, що вони ніколи не визнають незаконну анексію Криму. Прокремлівська організація, яка побувала на прийомі у президента Чехії, заявила, що Мілош Земан визнав Крим російським. Чи правда це? І як на це відреагували у світі і в Україні? Про це говоримо з заступником Меджлісу кримсько-татарського народу Ільмі Умеровим. Сьогодні в Бугунь на телеканалі АТР. Україна хоче поглиблення співпраці з Північно-Атлантичним альянсом. Про це заявив президент Зеленський під час виступу на засіданні комісії Україна-НАТО. Путін заявив про готовність до зустрічі в нормандському форматі, коли відбудеться саміт, що обговорюватимуть лідери 4 країн і яких планують досягти домовленостей. Північний потік-2. Данія дозволила будівництво у своїх водах. США проти. Про це говоримо з народним депутатом фракції «Слуга народу» Василем Моканом та блогером Андрієм Карповим. Сьогодні в Бугунь на телеканалі АТР. Сьогодні у Прайм Скрипін Маруся Звіробій, блогер та волонтер. Чи є у її зверненні до президента України погрози? Чи притягнуть її за ці слова до відповідальності? І чим, на її думку, небезпечне розведення військ? Про це говоримо сьогодні о 20-й за Києвом та 21-й за Кримом на телеканалі АТР. В 1515 году в Крымском ханстве трон наследует Мухаммед Герай I. Почему его называют правителем нового времени? Как ему удалось объединить под своей властью неспокойную Ногайскую Орду и симпатии народа? Он не придерживался консервативных взглядов. Вся его энергия была направлена на укрепление авторитета государства и признание его во всем Джучьевом Улусе. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 2 ноября, в 17:35 по крымскому и в 16:35 по киевскому времени. На телеканале АТР. Мухаммед Герай I. Собиратель земель. Часть 1. Во второй половине 1988 года массовые акции крымских татар охватили все регионы проживания. Новой для национального движения формой борьбы стали забастовки. 11 сентября 1988 года в поселке Ленина Крымской области около 500 крымских татар провели демонстрацию. Демонстрантов избивали дубинками, были задержаны около 100 человек.
Но несмотря на продолжающиеся выступления, в декабре 1988 года заместитель председателя Крымского облисполкома Федуличев заявил, что комиссия Совета министров СССР и прокуратуры СССР, побывавшая в Крыму, категорически запретила прописывать крымских татар в Крыму. Массовые акции крымских татар 1988 года. Часть 2. В программе «Тарих Сыдасы» с Гульнарой Бекировой. Теперь и по субботам. Смотрите в субботу, 2 ноября в 18:30 на телеканале АТР. Більше 1000 виступів та безліч крутих музичних проєктів. Про все це поговоримо в програмі Джангло Студіо з мультиінструменталістом та засновником гурту «Йогурт» Кирилом Бородіним. Дивіться програму Джангло Студіо за київським часом о 18:30, за кримським о 19:30 на телеканалі АТР. Enfes, Kırım Tatar kahvesi. Селям алейкум, эфирде заман. Бүгін октябрьнің 31-і студияда сілер үшін мен Шевкет Аматулаев чалышам. Чехия президенті Милош Земан кенеде қавғаға ұғырады. О Прагаға ресми көрішуге Кремльге бойсынған Қырым татарларына давет еткен. Тедбір Чехословакия тешкіл етілгеннің 101 еллығына бағышланған еді. Давет етілгенлер арасында маргинал Қырым бірлігі тешкілетінің темсілжісі Тамила Неметулаева да бар еді. Өз Facebook сайфесінде Чехия президенті давет еткенні ве Қырым Русияге айыткібі танығаны үшін минидарлық сөздерінен язы япты. Чехияда Украина елшілігі тедбірге ишғалжылерінен ишбірлікшілер давет етілгенне наразылық білдірді. Меджлисте есе бұл Русия мақсус қызметлерінің невбетеки провокациясы олғанны қайдеттілер. Ми робимо все можливе для того, щоб в наших контактах з нашими західними партнерами, в даному випадку з чеськими, говорити про те, що за цим не криється жодної конструктивної взаємодії, а лише намагання приховати протизаконні міжнародно-правові злочини Російської Федерації. І, безумовно, робимо все для того, щоб жодних контактів з представниками окупаційної влади та їхніми маріонетковими організаціями не відбувалося. Позиция Милоша Земана прямо в корне отличается от позиции всего чешского руководства. Чехия, как известно, решительно осудила агрессию России против Украины, против оккупации Крыма. На всех международных организациях выступает в поддержку Украины. И она присоединяется к санкциям против страны-агрессора. А то, что Земан, у него такая позиция, ясное дело, он, собственно, на президентских выборах всегда пользовался большой поддержкой, в том числе материальной, со стороны Путина. И, видимо, вот он его сейчас отрабатывает. Я призываю МИД сейчас во все европейские государства разослать некие такие заявления, которые говорили бы о недопустимости подобного рода встреч официальными лицами. Это не дает чести этим странам, которые принимают коллаборантов и их пособников.
Президент Чехії вже не перший раз нас дивує, але така відкрита, таке він собі раніше не дозволяв. Я думаю, це демонстрація слабкості української міжнародної політики. Пан Земан часто говорив такі висловлювання, які потім наражалися навіть на ноти з української сторони, на несприйняття і незрозуміле. Або ми просили його пояснити, що він має на увазі, бо він, ви пам'ятаєте, не будемо зараз пригадувати те, що він часто любив сказати щодо України. Тим не менше, ми розуміємо, що Чехія наш партнер, Чехія наш сусід, і я сприймаю спокійно. Бо давайте не будемо заогнювати ситуації там, де її і так заогнюють наші противники Російська Федерація. Келечек сене февральнан 5-шіне қадар апсты қаладжақлар işgalчылерінің Ахмеджетеке махкемесі Айдер Джипаров, Риза Венвер Омеровларға сыңырлану фусулларыны девам еттірді. Имайжылер сем абуслер кетмемезлік сенетіне чықарылмасына талап етті. Зуядай шаған Айдер Джипаровнан 8 баласы бар. Баба ве Балайнвер ве Риза Омеровларынан СИЗОда сағлығы феналашқан. Ләкин бұна бақмадан Рус махкемесі шикаетлеріні қанатлендірмеді. Бұл қырым татарлар июньнің 10-ында тұтылған еді. Işgalчылер епсіні Хизбут Тахрирге алақасы бар деп терроризмде қабатлай. Аққорчалайжы Абдуришит Джипаровны işgalчылерінің сыңырчылары бір сааттан зияде сөзде жанкой сыңыр кечітінде тұтқан. Башта ярым саат девамында вагончық янында оның весеқаларыны тешкіргенлер соны се соруға чекіп да бір саат тұтқанлар. Абдуришит Джипаровны рус сыңырчылары бірінші сефер тоқтатмай. Сонки сефер оны айның башында тұтқан еділер. Фааллер айтқанына көре бөле шекілде işgalчылер Абдуришит Джипаровның фаалиетіне тесір етежек ола. Они со своей стороны, конечно же, пытаются запугать, пытаются показать каждому из активистов то, что они все якобы держат на контроле. И таким образом они, конечно же, могут проводить, скажем, в том числе так называемые собеседования, а может быть и допрос. Қырымның юқары Рус махкемесі Украинлі Олег Приходьконы апсте қалдырды. Адвокаты берген шикаетіні бақып қайтардылар. Тентувден соң Приходько октябрьнің 10-на қадар апске алынған еді. Украина менфаатларына қорчалағаны үшін оны теракт азырланмасында ве қанунсыз патла фалетіні ясағанында қабатлайлар. Октябрьнің 28-інде фаалге ресми қабатлав шығарып, бір sıra экспертизалар тайынледілер. Оны 7 жылға қадар азатлықтан марум ете білелер. Қырымда олған дигер вақиялар аққандай сенев беті келев қамызны сейретіңіз. Қырымда Энзенгын işgalчылер мемуры унваны Кене işgal етілген ярымаданын шурасының сөзді спикері Владимир Константиновға берілді. Енді бір қач ел девамында о бірінші ярны тута. Кечкен ел ресми шкілді аман-аман 7 миллион рубле қазанды. Бұл есе $110.000. Бергі бияннамесіне көре Константиновның 95 метр квадрат квартирасы, 5 мескен олмаған бинасы, уч машина ве бір тіркемесі бар. Өзі-өзіне мүкафатлар белгілейді. Ақ ярның ерлі инфраструктура инкишафы бойынша девлет мерkezінің ел башчысы өз ресми машина сөзде мүкафат параларыны қошайды. Бөлі етіп, 2 ел ішінде мемур 400.000 рублелік қошма пара алды. Бұл есе $6.000 зиядедір. Бөлі айын ойынларнен işgalчы тақиқатчылар мерақланды. Она қаршы Джинаидова ачып 4 еллық апс мудеті белгіленейді. Хэллоуинден қорқып, яқаланувларнен қорқызалар. Қырымда сөзде керечнің мемуриеті инсанларны акимиетнен келишмеген кутлеви тедберде iştiragindен вазгечмеге чағырды. Байрам арфесінде ичтимай ағларда юруш кечірілмесі ақында малюматтар қатылған. Işgalчылер бұны бегенмеді. Кутлеви тедберні рухсет етілмеген олар ақыдландырып, ондан вазгечмеге чағырдылар. Эмерні бозғанлар исе мемури жезаларға оғратажақлар. Наталья Барсика, Заман, АТР. Донбастаки Петровская шері жеварындар билер. Четлештіролеві ноябрьнан 4-нде башлатылмасы көзде тұтыла. Бұны Украина президенті Владимир Зеленский НАТО баш кәтібінен берабер матбат васталары үшін кечірілген конференцияда айтты. Зеленский баш кәтіпке Русия өз тежавузны тоқтатмасы талабынен мұражат еткені үшін тешекурлер білдіріп, Украина НАТО ile işbirlik құрмаға девам етежек деді. Йенс Столтенберг өз тарафындан Альянс Украина топрақ бүтінлігіне қол тұтмаға девам еткенін білдірді.
Ми готові ще тісніше співпрацювати з Альянсом і прискорити підготовку до членства в НАТО, не знімаючи з порядку денного можливість приєднання України до плану дій щодо членства в НАТО. Ми готові вже сьогодні практичною роботою доводити, Україна заслуговує такого формату відносин з Альянсом. Сподіваємося, що наш прогрес у втіленні принципів, норм і стандартів НАТО, а також новий формат нашої взаємодії з Альянсом буде визнано у подальших політичних рішеннях наших союзників. Союзники вітають прогрес в станиці Луганській, а також в інших напрямках, де відбулося відведення. Але в інших регіонах конфлікт на Донбасі і надалі забирає життя. Ми занепокоєні звітами щодо загроз та обмежень спостерігачів ОБСЄ. Росія має припинити підтримку бойовиків на сході України, відвести силовиків та техніку з української території. Bundan soң НАТО баш катибі парламенті чыққыш япып альянс ичбір вақыт Русия тарафындан Қырым ишғалыны танымай жақ деді. Йенс Столтенберг Русия ярымада алтында Незарет Украинаға қайтарылмасына талап етті. Понад 5 років тому російські солдати анексували Крим. Це завдало важкого удару по Україні та підірвало мир та стабільність у всій Європі. НАТО не сприймає і не буде сприймати незаконну і нелегітимну анексію Криму. Закликаємо РФ повернути контроль над півостровом Україні і припинити свої дії зі стабілізації на сході України. Всі члени Альянсу НАТО, Європи і Північної Америки єдині в своєму засудженні російської поведінки. Президенті Қырым-татар халқынан тарихынан мерақландылар. Президент офисі елбасшысының муавины Меджлиске Совет үкіметі тарафындан Қырым-татар халқына низбетен япылған Сойқырымнен бағлы архив весиқаларыны берген. Весиқалар 1944 сенесі өткерілген қанунсыз сүргінлік ве фаджияның масштабына акс ете. Қырым-татар халқының фаджиясына жематшылық білмесі үшін келешекте де президент офисі дегер архив весиқаларыны айдынлатмаға ишандырды. В цьому каталозі ви зможете ознайомитися з розсекреченими документами, які датуються 44-м роком, де є дані про те, яка кількість людей і в який спосіб піддавалися тортурам. Ми не зупинимося в своїй подальшій роботі з пошуку подібних документів, будемо їх узагальнювати, будемо зводити у історичні каталоги, доводити до вас, доводити до суспільства. Подібні документи в нас в масивах є, але те, що ми сьогодні ще отримали, вони додають такі деталізації багатьох таких ситуацій, в яких опинилися кримські татари. Це є звіти оперативно-чекістських відділів НКВД з тих територій, куди були виселені кримські татари. Це в своєму більшості документи із московських архивов. Они действительно были до недавнего времени рассекречены. Но самое главное не то, что они лежат мертвым камнем, так сказать, а то, что их нужно придать огласке, то есть опубликовать. Қырымнан ишғалчы мемурларынан ел қазасы. Қырымдан Москваға мемурларына алып кеткен араба ел қорасына урылып авдарылды. Ленд Крузерына ишғал етілген Қырым акимиетінде сағлық назирынан муавина Валентин Савченко идарейті екен. Ове сағлық назирлігінде стратегия инкишафы бөлігінің ел башчысы Илья Турчиненко яраланған. Да бір елжі Тибет мерkezінің мудирі Иван Сагайдак еляк олған. Савченкоға қаршы ел қайделеріні бозғаны үшін жинайдава башлаттылар. Фаджиялы елжылық Пакистанда ең аз 71 инсан демір елда еляк олды. Тренд кеткені вақыт яны башлады. Янгыннан себеплері левхамызда аңлатыла. Сабадан Пенджаб вилаятында трен вагонларында теляж башланды. Трен тоқтамасыны беклемейіп, адамлар атышке уграмамақ үшін треннің пенджерелерінден ве қапыларындан сычрады. Після ранкової молитви я задрімав та раптом почув крики пасажирів про пожежу. Ми почали вистрибувати з потяга. Я втратив більшість своїх колег. Атеш yolculardan biri vagon ortasında sabahlıqны pişirgeni için başlandı. O ketirgen gaz balonunun ocağı patlagan. Ateş uç vagonunu yok etti.
Итті 70-тен зеді інсан еляк олды. У нас тут 52 поранені. Також до нас привезли загиблих. Поки що ми отримали 71 тіло, 15 упізнали. Зрештою, це зробити неможливо наразі. Будемо відправляти останки на аналіз ДНК. Поміж загиблих ті, хто хворів або ж розбився, коли вистрибував з потяга. 500 yıldan ziyade turgan Yapon kalesi bu gece ateş darbesini dayanalmadı. Yangın sebepleri da belli değil. Ama ateş söndürücüleri aytkanına göre UNESCO mirasına kirsetilgen binanın asiliyet yakılganın ihtimali var. Під час пожежі у замку Шурі, що спалахнуло на світанку, майже повністю згоріли головний, північний та південний зали. Замок Шурі до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО потрапив як об'єкт епохи Хейсея. Це дуже важливий символ Окінави. Я висловлюю усім свої щирі співчуття. Naha şehrinin Şuri kalesi 14-15 asırlarda Yapon kişilerinin oturgan yeri idi. Bu yangın birinci değil. Sonki sefer o ikinci can jınkı vaktında yüz bergen idi. Ama daima bide temirleniydi. Hakimiyet bu sefer de restavrasiya yapmağa işandıra. Lakin ne kadar vakit gerek olacağı belli değil. Gelecek yıl tamam Şuraga olimpik ateşini getirecek oldular. Şimdi ise olimpik marşrutu dönüştürülecek eken. Калифорнияда президент Рональд Рейган китапханасына де атеш якынлаша. Орман янгынларыны бір аптадан бері тоқтатып оламайлар. Алев Вентура бөлгесінде китаплар сакланган ерге де кече біле. Анда айрыжа онларча миллион архив весекалары ве 1,5 миллион фоторесим саклана. Основна проблема полягає в тому, що нам доводиться мати справу з нестабільними вітрами. Пожежі постійно спалахують в різних місцях. Сонома бөлгесінде ве Лос-Анджелес гарбында атешінде yüzden ziyade ev ve şarap hocaligini yok etti. Milyon insan elektrikasız kaldı. Devlette tehlikanın en yüksek kırmızı seviyesi ilan etilgen. Yangını ise tarihta en büyüklerden biri olarak tanıdılar. Kurtarıcılar tahminlerine göre hatta en yaxşı şaraitlerde yangın söndürmek için en az bir hafta gerek olacak. Anna Makarenko, Zaman, ATR. Bu saat hazır olgan sonki haberimizde efirimizni Elvina Sidbulayeva ile bugün yayını devam etemin seslerinin netice programmasına kadar sağlıklaşam görüşkence. Acaba bugünkü günde ana tilimizde serbest laf etken vatandaşlarımızın sayısı ne kadar? Onlar ne derecede ana tilimizde yaxşı laf eteler? Elbette ki rahatlık günlerinin sabahını böyle ciddi suallerle başlamak zor ama gereklidir. Alime Hanım, milli mektep o sizin balanız. Onu siz doğdunuz, siz onu osturdunuz. Mektepte çalışkanda öyle bir imkanlar peyda oldu. Milli mektep açmağa. Böyle etip milli mektebin tarihi başlangan edi. Ve 1 sentyabr 93 senesin biz ballarını kabul ettik anda. 7'de gittik işe, onda işten qaytaydık. O kadar bir ağır işimiz edi, mektepni ko'termege. Nasıl bir hükümet kelmese de, kene bizim torunlarımız, ballarımız milli mektepke baracak. Çünkü biz Gazpromnaz bize yol gösterdi. Öyle yoldan gideceğimiz. Asıl bu dünyada anam her vakit aytaydı. Balam, nasıl olsa da, nasıl ne yapsalar da her vakit yaxşılık yapmağa tırışmak gerek deydi. Men ketem jenki, atımın başı aylandı ahiret betke. Senin için yaşadım, sensiz ölsem. Bilmem nasıl kirermen men boş cennetke. Men bilesem inşallah biz de boş cennetke kirmemiz. Milli mektebini kurduk. Bizler olmasak kim gelecek? Endi çok sıkıntılarımız yok. Endi bizim nesilimiz kaldı. Ya bizim nesilimizin, bizim balalarımızın, torunlarımız ne kalacak? Eğer de milli mektep vermeseler pek büyük hata eteler. Bunu anlamak gerekler. Bu bizim Kırım Tatar milletimiz. Buyuk onlardamız. Alime Simidlayeva bugün bizlerini öz evine davet etti. Kettik. Dedim, ma gerek abaman yanına barmağa. Ana korucuları men koymaz. Bizge evet o yaş neslini joymamak gerek. Mına iş. Bir taraftan ev kuraydık, ikinci taraftan bala bakaydık, üçüncü taraftan repetisiyalar yapaydık benim evimde. Sanksiyalar yaptılar bana. Eğer geçmesen biz sana akça vermeyeceğimiz dediler. Mutlaka Kırım'a kaytacağımız. Öyle bir tez hareketler olacak ki özümüz de duymay kalacağız. Kırım hükümeti değiller. Ya da Kırım parlamenti değiller. Yanında Kırım halkı yok da. Bizim tarihimiz olgan kadar
Etraftaki devlet ve halkların tarihleri yoktur. Adaletsizlik yaşagan sayın ona karşı adaletperverlik olacak. Ben o kadar yıldız olmak istemeyeyim. Ben yıldız değil, ben galaktika. Bir-birimizden pek uzaklaşkan bir kunde bir-birimizge yakınlaşmaga sebepler ve fırsatlar kıdırayıq. Adamlar çöberek yaşaganda bizim bestekarımız müzik çalar. Son ne? 40 yıl bir yerde yaşap, biz subyetsiz birbirimizin pek yaxşı anlayıq. Demek televideniye o işlerini yapar. Bazar kuni Kiyev'de saat 19'da, Kırım'da saat 20'de Gönül Gönül'den programmasını seyrediniz. На форумі єдності президент Зеленський назвав стратегії деокупації Криму, що, на думку глави держави, допоможе повернути окуповані території. Генсек НАТО закликав Росію вивести війська з України і заявив, що вони ніколи не визнають незаконну анексію Криму. Прокремлівська організація, яка побувала на прийомі у президента Чехії, заявила, що Мілош Земан визнав Крим російським. Чи правда це? І як на це відреагували у світі і в Україні? Про це говоримо з заступником Меджлісу кримсько-татарського народу Ільмі Умеровим. Сьогодні в Бугунь на телеканалі АТР. Україна хоче поглиблення співпраці з Північно-Атлантичним альянсом. Про це заявив президент Зеленський під час виступу на засіданні комісії Україна-НАТО. Путін заявив про готовність до зустрічі в нормандському форматі, коли відбудеться саміт. Що обговорюватимуть лідери 4 країн і яких планують досягти домовленостей. Північний потік-2. Данія дозволила будівництво у своїх водах. США проти. Про це говоримо з народним депутатом фракції «Слуга народу» Василем Моканом та блогером Андрієм Карповим. Сьогодні в Бугунь на телеканалі АТР. Сьогодні у Прайм Скрипін Маруся Звіробій, блогер та волонтер. Чи є у її зверненні до президента України погрози? Чи притягнуть її за ці слова до відповідальності? І чим, на її думку, небезпечне розведення військ? Про це говоримо сьогодні о 20-й за Києвом та 21-й за Кримом на телеканалі АТР. Ефір АТР триває. Я, Альвіна Цидбулаєва, приймаю естафету від своєї колеги Катерини Вишневської. І говоритиме наживо про найцікавіші, найактуальніші події, які відбуваються в нашій країні. Залишайтеся з нами. Нам є про що розповісти. Фігурант секс-скандалу Яременко погрожує журналістам? Нардеп обурився, що показали його листування з повією. Генсек НАТО в Києві. Каже, Альянс переглянув пакет допомоги Україні. Путін готовий до нормандської зустрічі, втім, має вимогу. Вітаю всіх, хто долучився до нашого прямого ефіру. Я вже рада представити наших гостей. Андрій Шишук, учасник оборони Донецького аеропорту. Вітаю вас. Вітаю. І Дмитро Снегіров, голова громадської ініціативи «Права слава». Вітаю вас. Добрий вечір. І з самого ранку у Верховній Раді працює моя колега Мілена Аміді, і вона докладніше розкаже, що там відбувається. Мілена, вам слово. Кажіть. Салям алейкум, Ельвіна. Отже, вечірнє засідання Верховної Ради розпочалося з вибачення Богдана Яременко, депутата від «Слуги народу». Вийшов та попросив пробачення у першу чергу у своєї дружини та своїх дітей за скандал, який стався з ним цими днями. А також попросив вибачення перед своїми колегами та президентом, тому що занадто багато уваги було якраз через цей скандал до нього і до інших «Слуг народу». А от потім сталося дещо те, що спантеличило журналістську спільноту. Богдан Яременко почав говорити про те, що порушений був закон про таємницю листування, і через це винуватцю загрожує від 3 до 7 років. Наразі не зрозуміло, чи він таким чином погрожував, або це було просто він висловив таким чином свою незгоду з тим, що порушили його права і заглянули до телефону.
потім виступили з Європейської солідарності та сказали, що вони виступають проти порушень норм етики, та навіть підготували звернення до Разумкова і попросили його підписати для того, аби ця ситуація врешті-решт була вирішена. Тож наразі депутати вже приступили до своєї роботи і розглядають законопроект про незаконне збагачення. Ельвіна, вечірнє засідання триває. Дякуємо вам. Ілляна Меді була з нами на прямому зв'язку з Верховної Ради. А ось народний депутат фракції «Слуга народу» Богдан Яременко, який вчора потрапив до скандалу зі секс-припискою, заявив, мовляв, журналісти порушують закон. В цій країні існує закон, який захищає мою і кожного з вас особисту переписку. Оприлюднення листування є кримінальним злочином. І той, хто зробив це звідти, заробив від 3 до 7 років. Я не погрожую, я просто нагадую про закон і мораль, які для всіх один. Якщо ви хочете поговорити про мораль, то, звичайно, красти погано. У мене вкрали моє листування. Але ще гірше користуватися краденим, перепродувати його. І ті, хто обсмоктують, висміюють, перепощують крадені картинки, користуються краденим. Розумієте? Перепродують його. Тому, колеги, я би хотів поговорити про мораль, але не бачу з ким. А ось заступник голови фракції Олександр Корнієнко заступився за колегу, також посилаючи на Кримінальний кодекс. Давайте послухаємо, що він сказав. Є стаття в Кримінальному кодексі за втручання в особисте життя. Тому тут я б радив парламентським фотокореспондентам бути теж уважніше, що вони роблять. Тому що на якійсь стадії це може викликати реакцію у відповідь. Те, що так робили журналісти в минулих скликаннях, не означає, що вони не порушували закон. Чи можемо попрацювати в суді? Я готовий дати журналісту сфотографувати мій телефон, а потім піти з ним до суду для експерименту. Інтернет-видання «Букви», які опублікували фото переписки Яременка з повією, звернулися до президента. Кажуть, заяви Яременка і Корнієнка – тиск на ЗМІ. Слова пана Корнієнка про те, що парламентські фотокореспонденти мають бути обережнішими, інакше це може викликати реакцію у відповідь, а також згадки про Кримінальний кодекс та натяки на судовий позов проти фотокореспондентів. Інтернет-видання «Букви» розцінює як заклик журналістів до самоцензури, що є прямим тиском на незалежні ЗМІ. Звертаємо увагу, що народний депутат, який перебуває у стінах Верховної Ради України, є публічною особою, представляючи інтереси громадян України у парламенті. З огляду на це, обов'язком ЗМІ є інформувати суспільство, чим займається депутат у свій робочий час, перебуваючи на своєму робочому місці. Пан Дмитро, як ви гадаєте, це погрози на ЗМІ? Все, що відбулося щойно? Ну, по великому рахунку, давайте казати про те, що Верховна Рада у нас давно перетворилася в бордель. У Верховній Раді можна спокійно вживати наркотичні речовини, причому безкарно переписуватися з повіями, замовляти подорожі, займатися чим завгодно. Я перепрошую, навіть пестити статеві органи. І нічого за це не буде. І от тут виникає проблема. Так для чого нам Верховна Рада, яка не виконує свої функціональні обов'язки, а депутати фактично розважаються за державний рахунок? Тут варто казати про те, що коли ми говорили про зняття депутатської недоторканності, ті самі «Слуги народу» чомусь забули про те, що не зняті депутатські пільги. Те, що відбулося з Яременка, ви знаєте, ми зараз обговорюємо повій, але фактично... Бачимо ось на відео, зараз пряма трансляція з Верховної Ради, Богдан Яременка знову листується в телефоні. Так, ми бачимо, що не може без телефону. Без телефону, так. Але я продовжу свою думку. Справа в тім, що зараз, коли ми обговорюємо повії вартістю в $100, ми забуваємо про інших парламентських повій. Скандал з можливими, скажімо так, хабарями у розмірі $30 тисяч. На мою думку, от саме якщо ця інформація підтвердиться, то ці повії мають викликати у суспільства значно більший інтерес, ніж, скажімо, ті, хто
з ким листувався, власне, Богдан Яременко. От про що ми маємо говорити. Пане Андрій, як ви гадаєте, хочете послухати вашу думку? Так, нова влада хоче контролювати ЗМІ і вести цензуру? Ну, насправді, очень много надежд было на эту Верховную Раду, так как очень много новых лиц. И хоть я не сторонник Z-команды, но все равно надежды на вот эту молодежь, которая пришла, очень не хочется разочароваться на самом деле. Но видим, что это не молодой, да, там как бы человек. Может быть, это было исключением, но что-то нарастает действительно волна этих скандалов, каких-то инцидентов, нехорошая тенденция. Очень хочется верить, что все-таки люди эти помнят, зачем они туда пришли, да, народ их выбрал, и на самом деле это последняя надежда народа, вот, поэтому очень-очень хочеться вірити. Знаєте, я хотів би буквально 2 слова. Ви слушно зауважили, що це тиск на ЗМІ. Як би там не говорили про таємницю листування, але давайте згадаємо рішення Печерського суду про заборону, власне, фактично діяльності 9 сайтів. Виходили матеріали з критичного спрямування щодо дій нової влади. Приймається якесь безглузде, відверте політичне рішення. Перепрошую, такого не було навіть за часів Януковича. 9 сайтів не закривалися рішенням суду. І суспільство це проковтнуло, бо начебто високий мандат довіри, чи то відсоток довіри до нової влади. Якщо вони щось і роблять, начебто це революційна необхідність. Так вибачте, ми тоді так скотимося до часів червоного терору, пояснюючи, що нам треба міняти стару владу і відповідно викорінювати ЗМІ як пережиток буржуазної моралі. Це, власне, і було продемонстровано. І сьогодні, крім цієї теми, також Верховна Рада зустрічала гостей. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг виступив з трибуни Верховної Ради, запевняє, двері НАТО відкриті. Давайте послухаємо його. Двері НАТО залишаються відчиненими. Дорога до членства в НАТО не є легкою. Тих, хто хоче цього, необхідно мати відданість і здійснювати значні реформи. Пані і панове, коли я минулого разу мав честь виступати перед цим парламентом, перед Радою 2 роки тому, я процитував Тараса Шевченка. І я хочу ще раз його процитувати. Він написав: «Страхітливо впасти у кайдани, умирать в неволі. Але ще гірше спати, спати і спати на волі». Ви не спите. Ви підтримуєте свої цінності. Україна стає за своє майбутнє, а НАТО стоїть поряд з вами. Президент Зеленський відповів, чи планує Україна отримати план дій щодо членства в НАТО. Давайте послухаємо президента. Ми готові ще тісніше співпрацювати з Альянсом і прискорити підготовку до членства в НАТО, не знімаючи з порядку денного можливість приєднання України до плану дій щодо членства в НАТО. Ми готові вже сьогодні практичною роботою доводити, Україна заслуговує такого формату відносин з Альянсом. Як ви гадаєте, що означає цей приїзд генсека НАТО в Україну? Чи пришвидшиться дорога до НАТО? Ну, на жаль, ви знаєте, жоден приїзд представника НАТО не пришвидшував дорогу до НАТО. Той самий Столтенберг говорить про те, що 2 роки тому я приїхав. Давайте згадаємо досвід Польщі. За 2 роки вони пройшли шлях від ПДЧ до вступу до НАТО. Вони вже 20 років в членстві НАТО. Чого так Україна не може? Чому так Україна? А Україна, давайте подивимося на заяви міністра з європейської інтеграції пана Кулеба, який говорить про те, що рух до НАТО – це не рік, не 2. Так скільки ми рухатися будемо? 30 років ми рухаємося в бік НАТО. Хоча заява була у 2008 році. Але менше з тим, це вже, так, а я маю на увазі міністра з команди, власне, президента, який заявляє про те, що вступ в НАТО – це, власне, не фетиш. Так дійсно, це не фетиш. Це національна безпека України. Це гарантії недоторканості наших кордонів. Це гарантії того, що, власне, ми повернемо окупований Крим, анексований, перепрошую, повернемо окуповані території Донбасу. Нарешті ми отримуємо гарантії від свого сусіда,
який буде зазіхати повсякчас і повсякденно на нашій території. Ми отримаємо гарантії того, що на території України не утворюються чергові народні республіки. Закарпатська Народна Республіка, там Одеська Народна Республіка, Дніпропетровська. Оце і є, це дійсно не фетиш, це шлях у майбутнє, світле майбутнє. А нам говорять, що чекайте, ще не рік, не 2, не 3, може 10 років пройде. Давайте, може, проведемо референдум. Так от, може, пан президент не знає, але референдуми з цих питань не проводяться. Хоча дійсно 8 країн проводили референдуми щодо вступу в НАТО. Але знов повертаючись до досвіду Польщі, я хотів би сказати, що на момент вступу в НАТО рівень підтримки був 65%. Аналогічний, як в Україні. Наразі, навіть коли вони 20 років перебувають у НАТО, рівень підтримки 85%. Тобто не 100%, але рівень життя в порівнянні з нами в рази краще. От вам відповідь. Як гадаєте, чому так? Якщо у 2008 році була заявка на продовження, а сьогодні 2019 рік, 11 років 11 років. А скільки ще України чекати? Ну, по-перше, так, потому что, я думаю, в этот промежуток времени была власть Януковича, да, который, в принципе, как бы не мог претендовать на это. А еще я хочу сказать, что не дуже впевнено річ президента виглядає, тобто не дуже він цьому радий, так по його обличчю. І вообще министр иностранных дел, да, там тот же, он больше сейчас озабочен там разведением войск и всеми заявлениями, касающимися, да, там отношений с РФ, а тот же, да, там сигнал из Бельгии, который в тот же день, как разведение войск произошло, сразу же поступил, да, это, ну, настолько, как бы, ему надо ехать туда и решать политику, как бы, с цивилизованными странами, а не ждать каких-то обещаний, да, там, эфемерных, которым, в принципе, даже если они и уже отданы, им верить нельзя, в принципе, они никогда не сдерживались. Вот. И почему-то президент тоже идет по этому пути, вот не очень понятно, на самом деле он должен услышать, и опять же, и мы ветераны, и многие люди, которые на акции выходили, да, к нему очень хотим, чтобы он понял и услышал, что вокруг него ви есть... сказали, що до розведення сил сьогодні президент Володимир Зеленський розповів, коли і за яких умов відбудеться розведення сил у Петрівському. Давайте послухаємо його. Умовами зустрічі нормандської четвірки було 3 умови. Це підтвердження тексту формули Штайнмаєра і розведення військ у Золотому і Петрівському. Коли ми кажемо «Золотим», ми повинні розуміти, що, ще раз повторюсь, це Катеринівка, да? Тобто є 5 ділянок Золотого. 4 з них контролюємо ми, українська влада і українські військові. Тому ми з свого боку почали розведення в Катеринівці. Там Якщо буде все безпечно і в Петрівському упродовж тижня, ви знаєте, що 7 днів повинно бути тиші, то 4 числа, мені здається, 4 листопада ми повинні почати розведення і у Петрівському. Пане Андрій, ви захищали Донецький аеропорт. Ви самі знаєте, що таке російська агресія і ворог, якого бачили своїми очима. Як ставитися до розведення сил, вже яке розпочалося в Золотому і готується вже в Петрівську? Ну, я сейчас небольшую такую, как бы, пояснительную справку вам скажу. Вот как происходит что-то вот на войне, на участке фронта. Да, стоит враг, стоит украинский подроздел, какая-то у него есть своя делянка, да, там есть ответственный, да, там командир батальона или какой-то оперативный черговый в определенный момент. Кто-то смотрит, допустим, в тепловизор на каком-то наблюдательном пункте или на блиндаже, и ему что-то кажется, вот в кустах большое пятно, непонятно, да, что это может быть. Это может быть там ДРГ, может быть сепар, который ставит там растяжку, мину, может быть снайпер. Логичным действием будет просто пустить туда очередь хорошую, да, там из пулемета, ну там долгую, допустим, вот, перестраховаться, потому что война на самом деле не прощает, да, там лени, какой-то халатности, там каких-то вот не захотел, там поленился зарядить или еще что-нибудь, пустил. Допустим, да, там услышали, разбудил, там тоже стоит какой-то человек и понимает, что, да, там начали стрелять.
идет, допустим, обраточка. Он взял там, зарядил туда гранатомет. Эти ребята тоже, ну, наши, да, сидят, ну, не будут ждать, когда прилетит что-то еще. И так вот постепенно это доходит, да, там до выстрелов с танка, там вызовов артиллерии. И это, ну, это постоянный такой процесс, да, который вот как начинает обстрел. И вот в том случае, когда идет разведение, не может постоянно одна сторона терпеть, да, а вторая все время обстреливать. В таких случаях это как, ну, разведка боем. Они просто щупают, да, и ДРГ, и обстрелами, и просто, ну, выводят из строя и технику, и укрепления, и, конечно же, людей. Это игра в одни ворота. Наши люди, вы поймите, на войне, на самом деле, да, это хорошо, генералы, главнокомандующий, но в сложнейшей ситуации, в бою командует тот, кто вот ситуативно стал здесь сейчас больше ориентироваться, да, и стал, грубо говоря, неформальным лидером. И неважно, какие у него погоны, это может быть и сержант, и солдат, там, и полковник и так далее. И в таком случае, вот когда, если что-то начнется, я думаю, что в определенный момент, ну, что-то начнется і наші вернуться. Давайте послухаємо Нацполіцію, яка контролює ситуацію в Золотому та жителів не покине, каже. Про це вже розповів заступник голови Нацполіції Вадим Троян. Ми зараз контролюємо весь периметр під'їзду і виїзду селища. Ми патрулюємо вулиці. Там всі хлопці, які працюють від Національної поліції і Національної гвардії України, які приймали участь в бойових діях. На даний час в Катеринівці задіяно 2 патрулі. Цього достатньо для цього населеного пункту. В Золотому 4 зараз 4 патрулі. Плюс в Золотому 4 зараз звод Національної гвардії, який якраз буде працювати зараз патрулювання вночі і ввечері, щоб ми знайшли супротивника. Поліція там працює. На всі виклики ми приїжджаємо і фіксуємо. Групи швидкого реагування також виїжджають. Це територія України і ми своїх громадян не полишимо. Громадян вони не полишать, кажуть, наскільки Нацполіція готова захистити українців, якщо ви кажете, ДРГ буде відкривати ворог огонь, і як вони, чим вони будуть захищати? Ну, тут немножко два аспекта. Да, во-первых, полиция – это все-таки не регулярные военные части. Полиция, даже те, которые были в АТО, они в основном блокпосты, они в основном патрули, и если им придется столкнуться с регулярными частями, да, там, даже не российских, а хотя бы этих ЛНР, ДНР, то полиция есть полиция. Ничего плохого про них не хочу сказать. Они не для того просто выучены и заточены. Минимум должен быть корд. Не на цьому місці знаходиться, так? А максимум, ну, как бы, да, это вооруженные силы. Во-вторых, там не будет обстрелов таких вот в месте разведения. Ну, то есть по-нормальному туда зайдет ночью, опять же, ДРГ, прошерстит все наши, да, там наблюдательные пункты, блиндажи, может заминировать их. Наши, соответственно, уходя оттуда, обязательно должны были заминировать все это сами, сделать карту минирования, посмотреть, ну, чтобы себе оставить, как это все сделать, скрытые подходы, поставить сигналки. Это все, ну, я думаю, все-таки люди там воюют, я думаю, не первый год, наверняка это сделали. Ну, и плюс свої наблюдательні пункти, хоча б скрити, але з іншого боку, ось ми бачимо відео, так, як ситуацію, українська держава контролює ситуацію, але наскільки з боку окупованої території є таке ж дзеркальний відвод сил? Пан Дмитро, що ви чули? Може, ви десь бачили? Чому ми бачимо тільки одну сторону, так? Як українська сторона виконує умови так званої формули Штайнмаєра, до якої дуже поспішає наша керівниця країни виконати? Ну, ви знаєте, давайте почнемо з ситуації в Золотому. Напевно, і пану президенту буде цікаво, що 5 взагалі точок розведення, про які він говорить, взагалі є 5 золотих. 4 з них дійсно ми контролюємо, золоте 5 знаходиться на окупованій території. Катеринівка жодним чином не має відношення, не відноситься до цього конгломерату золотих. Це окремий населений пункт. Тобто пан президент трохи не в курсі. Розведення дійсно відбулося поблизу Катеринівки, а не поблизу Золотого. Поблизу Золотого 4 наші знаходяться на ВОПах, тобто позиції не покинуті. Що далі? Щодо патрулювання вулиць. Ну, я готовий надати вашому телеканалу, наприклад, ну добре, в Золотому 4 вони патрулюють, але є ще одне місце, так зване пілотне місце розведення, станиця Луганська, яке називають успішним досвідом. Так от чомусь там сіру зону ніхто не патрулює. Там спеціально
спеціально засняли, проїхалися по сірій зоні, і жодного українського поліцейського, який би мав би відповідати за безпекові питання громадян України, які залишилися в так званій сірій зоні, а там 72 будинки залишилося, достатньо велика кількість громадян, так от жодного поліцейського там немає. Може, пане Трояну буде цікаво, але після 8-ї вечора поліція туди на виклики не виїжджає. Так само не виїжджають і медичні служби, і пожежники. Бо, як слушно пан Андрій зауважив, вони бояться діяльності ДРГ. То, що, власне, вони можуть стати заручниками, просто їх захоплять в полон та і все. Вот вам відповідь. Ну и держава... Можно я тоже вам скажу? Смотрите, на самом деле, таких вот как таковых серых зон, вот в тех местах, где можно спрятаться, их, ну, по идее, не бывает. То есть там в любом случае или одни, или другие спрячутся, рано или поздно. Это, ну, скорее будет рано. То есть если это застройка, там по-любому спрячутся. Если это поле, да, там, то, конечно, и то там ползает все равно кто-нибудь, или сапер, или снайпер периодически. То есть нету такой зоны, которая полностью не контролируется. Есть зона, которая пытаются контролировать оба, но у них не получается по тем или иным причинам. Сейчас это получается, пытаются создать искусственно. Самая основная задача разведения, я понимаю, прекращение обстрелов, да, вот в зоне прямой видимости, да, там стрелковым, крупным стрелковым, да, там гранатометами. Вот это, если это будет действительно, хотя бы пару дней, то можно о чем-то говорить, о каком-то. Если не будет, то бесполезно. Відведення сил – це все ж таки дорога до нормандського формату, до зустрічі. Ось Путін вже готовий до зустрічі в нормандському форматі. Водночас він має і вимоги. Всегда готовы к проведению любых встреч, в том числе и на романском формате, лишь бы они были хорошо подготовлены и не вели просто пустым разговором, а заканчивались бы конкретным результатом, который идет на пользу урегулированию в целом. Як вам така заява? Тут і пастка нормандського формату. Я поясню, про що йде мова. Пан президент сказав, що 3 вимоги. Ну, взагалі-то 2 вимоги. Одна – це розведення військ, і друга – ратифікація формули Штайнмайєра в українське законодавство. Відповідно, якщо ми до кінця листопада не імплементуємо цю формулу в українське законодавче поле, то ніякої зустрічі не буде. Знову таки, пан Пристайко тоді ввішає нам локшину на вуха. Погодьтеся, зараз заяв про те, що формула Штайнмайєра має до кінця листопада бути імплементована в українське законодавче поле, немає. Для чого він робить подібні заяви? Для чого дискредитується українська держава і українські інституції? Це його пряма мова. Зустріч в нормандському форматі відбудеться наприкінці листопада. Або від нас щось приховують, або буде в турборежимі прийнятий закон про особовий статус місцевого самоврядування, хоча його дія закінчується 31 числа грудня. Поясніть мені, от вам в студію, давайте запросимо нарешті когось зі «Слуги народу» і поспілкуємося з ними, щоб суспільство розуміло план дій українського уряду і українського президента. А взагалі, дивіться далі, навіть якщо ми ратифікуємо формулу Штайнмайєра, це фактично конфедеративний устрій України. Добре? Але і тоді, де гарантія, що Путін зустрінеться з нами, що він не висуне 3-ю вимогу якусь, правильно? Скажімо, там, ну, відкриття порту в місті Луганськ. І йому скажуть, та там річка, а мене гребе, я от хочу мати там портове сполучення, ріка-море, щоб заходили сухогрузи. Тобто це буде продовжуватися така от подібна пауза. Тримати Україну в постійній напрузі. Він грає на тому, що рейтинг Зеленського рано чи пізно буде падати. Він розуміє, що Зеленський поспішає, поки є високий рівень довіри і готовий на поступки. От вам тактика. Але ми бачимо Володимира Путіна, який виступив так, і з іншого боку, якщо умови не будуть виконати, російська агресія буде посилюватися на Україну, ми ж побачимо, що Росія скаже, у нас по документам взагалі не винні. Абсолютно. І тут ми потрапимо до громадянської війни. Так це і є вимогою. Фактично Росія переводить формат з військового конфлікту, тобто війни між Україною і Росією, виключно громадянський конфлікт. Основна вимога Кремля в чому полягає? Щоб Київ сів за один стіл перемовин з Луганськом і Донецьком. От вам. Якщо ми на це погодимося, все. Росія займає сторону арбітра, ми не є сторона учасник конфлікту,
відповідно, які претензії з боку Євросоюзу Немає ніякої відповідальності. Пане Андрій, ми бачили ці акції некапітуляції, які були проти... Можно я на это тоже вопрос немножко от себя скажу? Смотрите, на самом деле тоже я имею свое мнение по этому поводу. Мне кажется, не только целью Путина является хаос, но это одна из целей по-любому. Еще эти вот отведения будут по-любому же сказываться на духе в армии. Это очень важно на самом деле. У нас война уже идет 6-й год, да, и это, ну, очень большой срок, очень такая продолжительная дистанция. Вот, поэтому армейский дух, и я тут приведу пример, да, того же проезжания через блокпосты, когда в ДАПе, да, ввели, он имеет, ну, как бы очень большое значение, особенно вот в таких длительных противостояниях. И вот сейчас это как раз деморализация, Путин это тоже понимает, и для армии это плохой знак. И тут еще один момент. Зеленский хочет очень сильно мира, и поговорка «хочешь мира, готовься к войне», он ее или забывает, или делает вид. На самом деле она уже доказана кровью как бы много раз во многих войнах. И тут надо наоборот делать, ну, как бы не только попытки переговоров и международный формат, но и не забывать про оборону, про военный бюджет, не забывать про призыв, да, который в принципе можно было бы увеличить, и там в том же взять Израиль, там, ну, похожая во многом будет ситуация, я думаю, у нас вот там каждый должен служить. У нас можно сделать какие-то в этом плане введения, да, там увеличить возраст, в котором призывают, там поднять какую-то зарплату, сделать срочникам, сделать турецкую систему, когда там 3 вида службы, вплоть до того, что можно полностью откупиться и за себя содержать там за 1500 евро солдата. Вот. Это все, в принципе, решаемо. Есть еще один момент. Момент того, что если... Вот я был на встрече с Зеленским, тогда, когда это было с ветеранами, и он ну, создавал впечатление, что вот у него есть план на этот нормандский формат, и он ставит на него очень много, но если пойдет не так, и если не получится, то мы вернемся все-таки к тому, что вот положение дел мы будем вкладывать в армию и будем воевать дальше. Мало времени, дайте я все-таки доскажу. Так вот, суть в том, что нормандский формат — это один из форматов. И если он не получается, то все-таки я, как человек военный, тоже советовал бы вспомнить про Будапештский формат тогда, да, в котором Украина единственная сторона, которая до сих пор исполняет условия того договора. Да. А в принципе в августе этого года, по-моему, уже закончился договор о ракетах средней и малой дальности, в котором Украина была косвенным участником. Да. И в принципе Украина может уже начать создавать какой-то свой тактический боеприпас, пусть не стратегический. Да, там, по-моему, часть стран, которые имеют оружие, да, там, массового поражения ядерное, они вообще имеют тоже, там Индия та же, до 5000 километров поражения, свой тактический боеприпас. И это, ну, на самом деле тоже выходы, и их тоже надо рассматривать. От щодо виходу, ось наші партнери з Німеччини, канцлерка Німеччини привітала прогрес у розведенні сил на Донбасі. Про це сповістила президент України телефоном. Далі повідомлення про розмову Меркель та Зеленського. Давайте подивимося. У центрі уваги розмови була підготовка до саміту у нормандському форматі. Канцлер привітала недавній прогрес у розведенні сил на лінії зіткнення. Водночас вона висловила надію, що на наступному етапі після розведення військ у Золотому, розведення у Петрівському буде успішним. Президент України поінформував про безпекову ситуацію на Донбасі, відзначивши важливість позиції Федеративної Республіки Німеччина на підтримку нашої країни. Ангела Меркель висловила підтримку зусиль України, спрямованих на встановлення миру на Донбасі, та привітала прогрес, досягнутий у питанні розведення сил і засобів у Золотому. Обговорювалися перспективи розведення поблизу Петрівського після закінчення 7 днів тиші. Сторони також обговорили питання транзиту російського газу територією України. Дмитро, ось ми бачимо, що нашим партнерам дуже подобається все, що відбувається в Україні. А чи потрібно дослуховуватися до канцлерки? Ні.
Україна має власне бачення цієї ситуації. Ми маємо продуктувати. Коли Зеленський говорить, що є план Б і С, відповідно він має продемонструвати суспільству наявність цих планів, а не просто заявляти про їх можливу реалізацію. Це підвищує суб'єктність самої України на міжнародній арені. І наочно засвідчує той факт, що без України вирішувати долю України ніхто не буде. Тепер щодо небезпек на тій території, про що ви спитали, я не встиг відповісти. Наразі там і в ЛНР, і в ДНР, так званих, проходять спільні навчання всіх силових міністерств під егідою МНС. Поясніть мені, якщо в ЛНР вони пояснюють тим, що вони легендою навчань є захист цивільного населення Золото-5 від можливого захоплення націоналістичними, як вони називають, батальйоном Азов, то яке відношення подібна легенда навчання має до Петрівського на території окупованої ДНР? Але менше з тим, вони мають синхронний характер. Більше того, наразі зафіксована передислокація безпосередньо в зону розведення, це селище Калинове, додаткових підрозділів 6-го полку 2-го армійського корпусу ЛНР. Так само зафіксовано прибуття важкої бронетехніки місто Первомайськ. Воно знаходиться поблизу якраз розведення Золоте-4. Це вулиця Воровського і, відповідно, база ШПУ. Будь ласка, ГУР хай перевіряє, хоч не реагує якимось чином на цю інформацію. Себто в той час, коли ми заявляємо про дзеркальний характер розведення, на тій стороні відбувається накопичення техніка російської техніки. Абсолютно точно. Пане Андрій, більше того, я вибачте, буквально, пане Андрій, одна секунда. 22 числа 22 жовтня зафіксована передислокація важкої бронетехніки, зокрема танків Т-64 з території Росії на територію України, які брали участь у батальйонно-тактичних навчаннях поблизу селища Кругле і Мирне. Це так звані лутуїнські табори. Все, пане Андрій, дякую. Вибачте. Ничего. Смотрите, на самом деле, да, я тоже слышал о том, что за Горловкой очень большое скопление техники и живой силы. То есть, смотрите, в войне тоже, вот я не зря начал с того, что важны ответки, это очень важно. На самом деле, не только на уровне участка фронта, но и на уровне страны, и на уровне всего фронта. И вот когда они скапливают и подтягиваются, мы обязательно должны делать то же самое. На самом деле, это касается всего. Это касается и на море, и касается пленных, и абсолютно всего. Мы должны отвечать зеркально. Если мы будем в чем-то уступать, в войне будет давление, соответственно, в слабую сторону. Это обязательный фактор. Они берут пленных в Крыму, мы должны шерстить Харьков, Одессу, Запорожье. Там тоже куча тех, кто против нас, и мы должны брать их, менять на наших крымских соотечественников. И, кстати, я хотел сказать, что вот как раз на вашем канале, что роль как раз крымских татар очень недооценена в этой войне. На самом деле этим, ну, сейчас, конечно, никто не будет заниматься, но этим стоит заниматься и стоит формировать даже вплоть до того, что отдельные подразделения, как у нас есть подразделения грузинских братьев, да, там, белорусских в АТО, также точно должны быть люди, которые от татар будут вот с нами, и они будут обучаться. Ну, дякуємо вам, Андрій Шишук, учасник оборони Донецького аеропорту, і Дмитро Снігиров, голова громадської ініціативи «Права справа». Дякуємо, що були з нами. Далі ефір телеканалу АТР продовжить «Заман», а ми з вами зустрінемося через 20 хвилин. Не перемикайте. На форумі єдності президент Зеленський назвав стратегії деокупації Криму, що, на думку глави держави, допоможе повернути окуповані території. Генсек НАТО закликав Росію вивести війська з України і заявив, що вони ніколи не визнають незаконну анексію Криму. Прокремлівська організація, яка побувала на прийомі у президента Чехії, заявила, що Мілош Земан визнав Крим російським. Чи правда це? І як на це відреагували у світі і в Україні? Про це говоримо з заступником меджлісу кримсько-татарського народу Ільмі Умеровим. Сьогодні в Бугунь на телеканалі АТР. Україна хоче поглиблення співпраці з Північно-Атлантичним альянсом. Про це заявив президент Зеленський під час виступу на засіданні Комісії Україна-НАТО.
Путін заявив про готовність до зустрічі в нормандському форматі, коли відбудеться саміт. Що обговорюватимуть лідери 4 країн і яких планують досягти домовленостей. Північний потік-2. Данія дозволила будівництво у своїх водах. США проти. Про це говоримо з народним депутатом фракції «Слуга народу» Василем Моканом та блогером Андрієм Карповим. Сьогодні в Бугунь на телеканалі АТР. Сьогодні у Прайм Скрипін Маруся Звіробій, блогер та волонтер. Чи є у її зверненні до президента України погрози? Чи притягнуть її за ці слова до відповідальності? І чим, на її думку, небезпечне розведення військ? Про це говоримо сьогодні о 20-й за Києвом та 21-й за Кримом на телеканалі АТР. Во второй половине 1988 года массовые акции крымских татар охватили все регионы проживания. Новой для национального движения формой борьбы стали забастовки. 11 сентября 1988 года в поселке Ленина Крымской области около 500 крымских татар провели демонстрацию. Демонстрантов избивали дубинками, были задержаны около 100 человек. Но несмотря на продолжающиеся выступления, в декабре 1988 года заместитель председателя Крымского облисполкома Федуличев заявил, что комиссия Совета министров СССР и прокуратура СССР, побывавшая в Крыму, категорически запретила прописывать крымских татар в Крыму. Массовые акции крымских татар 1988 года. Часть 2. В программе «Тарих Сыдасы» с Гульнарой Бекировой. Теперь и по субботам. Смотрите в субботу, 2 ноября в 18:30 на телеканале АТР. Більше 1000 виступів та безліч крутих музичних проєктів. Про все це поговоримо в програмі Jungle Studio з мультиінструменталістом та засновником гурту «Йогурт» Кирилом Бородіним. Дивіться програму Jungle Studio за київським часом о 18:30, за кримським о 19:30 на телеканалі АТР. Четвер, 31 жовтня, 2079-й день окупації Криму Росією. В ефірі інформаційна служба «Заман». Я Тарас Кобзар. Вітаю вас. Дивіться сьогодні в нашому випуску. Президент Чехії вкотре продемонстрував свою прихильність до російської анексії українського Криму і запросив на прийом проросійських кримців, натомість отримав низку протестів та обурень. Усі члени країни НАТО одностайно засуджують агресію Росії на сході України та окупацію Криму і ніколи не визнають анексію півострова. Візит делегації Альянсу на чолі з Єнсом Столтенбергом до України триває. Розсекречені радянські архіви про депортацію кримських татар 1944 року отримав Меджліс від Офісу президента. В документах дані про справжні масштаби геноциду цілого народу.
Черговий міжнародний скандал вчинив один з найвідданіших європейських друзів Путіна – президент Чехії Мілош Земан. На офіційний прийом з нагоди 101-ї річниці утворення Чехословаччини Земан запросив прокремлівських кримських татар. Ба більше, зухвалий жест чеського президента, який і раніше неодноразово схвалював дії Росії щодо окупації Криму, спричинив справжній буревій в українському середовищі. Докладніше про це спеціальний матеріал з Праги. Це Празький град, резиденція президента Чеської Республіки. Саме тут Мілош Земан приймав делегації з різних країн світу з нагоди 101-ї річниці утворення Чехословаччини. Серед запрошених виявилась представниця маргінальної організації Керим Бірлиги Таміла Німетулаєва. Це невістка сумнозвісного кримського колаборанта Сайтумера Німетулаєва. Ось як цей візит коментують у самій прокремлівській організації. Президент Чехії Мілош Земан – європейський політик, який солідарний з демократичним вибором громадян Криму. Жодні перешкоди ззовні, жодні санкції не можуть вплинути на добросусідські взаємини між Російською Федерацією і Чеською Республікою. Ми певні, що громадські сили вашої республіки і громадські сили Республіки Крим налагодять тісні взаємини. У президента Чехії не змогли пояснити, чому представники саме цієї організації були запрошені на святкування. Водночас речник президента заявив журналістам, що, на думку президента Земана, анексія Криму Росією пройшла в протиріччі з нормами міжнародного права. Після того, як про візит колаборантки з Криму написали чеські видання, посольство України миттєво висловило рішучий протест у зв'язку із запрошенням таких собі гостей на офіційні заходи. На жаль, це вже не перша подібна провокація, яка відбувається за участю канцелярії президента Чеської Республіки. Були запрошення інших осіб. Зараз йдеться про псевдо-кримсько-татарську організацію, яка, по суті, є маріонетковою організацією окупаційної влади на території півострова. На нашу думку, це робиться свідомо, ця провокація, як я вже сказав, з метою пошкодити українсько-чеські відносини. Не забарилися і в Києві. МЗС запевняє, роблять все необхідне, аби надалі західні партнери України не підтримували жодних контактів із окупаційною владою та їхніми маріонетками. Ми робимо все можливе для того, щоб в наших контактах з нашими західними партнерами, в даному випадку з чеськими, говорити про те, що за цим не криється жодної конструктивної взаємодії, а лише намагання приховати протизаконні міжнародно-правові злочини Російської Федерації. І, безумовно, робимо все для того, щоб жодних контактів з представниками окупаційної влади та їхніми маріонетковими організаціями не відбувалося. Відреагували на зухвалий вояж Таміли Німетулаєвої і лідер кримсько-татарського народу, народний депутат Мустафа Джемілєв і голова Меджлісу Рефат Чубаров. Позиція Мілоша Земана прямо в корні відрізняється від позиції всього чешського руководства. Чехия, как известно, решительно осудила агрессию России против Украины, против оккупации Крыма. На всех международных организациях выступает в поддержку Украины. И она присоединяется к санкциям против страны-агрессора. А то, что Земан, у него такая позиция, ясное дело, он, собственно, на президентских выборах всегда пользовался большой поддержкой, в том числе материальной, со стороны Путина. І, видимо, от він його зараз отрабатує. Ми останні роки мали низку випадків, коли уряд Чехії офіційно спростовував заяви президента Мілоша Земана. Мілош Земан, він відомий як відкритий агент Кремля, і цього вже ніхто не соромиться говорити ані в Чехії, ані за межами. Тобто Мілош Земан і його заяви – це не є офіційною позицією Чеської Республіки, і тут дуже чітко треба це просто віддаляти. І коли ми говоримо про Мілоша Земана, ми говоримо про агента Кремля, але не про позицію Чеської Республіки. Постійний представник президента України в Автономній Республіці Крим Антон Куреневич звернув увагу європейських лідерів на абсурдність ситуації. Держави-члени Європейського Союзу, як і інші цивілізовані члени міжнародного співтовариства в рамках політики невизнання, не можуть запрошувати на офіційні заходи представників кримських організацій-колаборантів.
Лише Меджліс і Курултай можуть представляти кримсько-татарський народ на офіційних міжнародних заходах. Лише Україна, як держава-суверен, може представляти Крим на міжнародних майданчиках. Журналісти Заману поцікавилися у народних обранців щодо їхньої думки про черговий фінт чеського друга Путіна. Я призываю МИД сейчас во все европейские государства разослать некие такие заявления, которые говорили бы о недопустимости подобного рода встреч официальными лицами. Это не дает чести этим странам, которые принимают колаборантів і їх пособників. Президент Чехії вже не перший раз нас дивує, але така відкрита, таке він собі раніше не дозволяв. Я думаю, це демонстрація слабкості української міжнародної політики. Пан Земан часто говорив такі висловлювання, які потім наражалися навіть на ноти з української сторони, на несприйняття і незрозуміле. Або ми просили його пояснити, що він має на увазі, бо він, ви пам'ятаєте, не будемо зараз пригадувати те, що він часто любив сказати щодо України. Тим не менше, ми розуміємо, що Чехія наш партнер, Чехія наш сусід, і я сприймаю спокійно. Бо давайте не будемо заогнювати ситуації там, де її і так заогнюють наші противники Російська Федерація. І на завершення кілька слів про те, хто такий Сейтумер Німитулаєв, свекор скандальної гості з окупованого Криму. У 2014 році Німитулаєв підтримав анексію Криму і втік на півострів. У тому ж році був оголошений українською владою у розшук. У Криму Німитулаєв нині очолює проросійську кримсько-татарську організацію Керим-Бірлиги і активно підтримує агресивну політику Кремля. Софія Абляєва з Чехії для Заман, АТР. Попри початок процесу розведення військ, стріляти на Сході не припиняють. Сьогодні ворог відкривав вогонь по наших військових один раз на Донецькому напрямку. Обстріл почався о 8-й ранку поблизу Новогригорівки. Окупанти півгодини гатили зі станкових, протитанкових гранатометів та кулеметів великого калібру. Українська сторона закликає представників СММ ОБСЄ зафіксувати факти грубих порушень встановленого режиму тиша з боку збройних формувань Російської Федерації. Місцева волонтерка подзвонила на гарячу лінію штабу ООС і запитала, чи зможуть в Золоте 4 приїхати волонтери, громадські організації. І їй відповіли: ні, жодна. Ні з Луганської області, ні з інших регіонів України. Скажіть, що це? Це не здача, це не зрада. Жодний волонтер не має змоги приїхати. Люди потребують психологічної підтримки. Як це все буде? Розведення сил у Петрівському розпочнеться наступного понеділка, 4 листопада, за умови дотримання 7-денного режиму тиші. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час спільної прес-конференції з генсеком Північно-Атлантичного альянсу Єнсом Столтенбергом. Той, в свою чергу, запевнив, НАТО з Україною і всі країни-члени одностайно засуджують поведінку Росії. Подробиці другого дня візиту делегації Північно-Атлантичної ради альянсу та наскільки Україна виконує умови для вступу в НАТО, дивіться в сюжеті. Подія десятиріччя. В Україну приїхала Північно-Атлантична рада у повному складі. Єнс Столтенберг, очільник НАТО, був в Україні 2 роки тому. А от всі разом, посли країн-членів НАТО, востаннє приїздили в Україну 2008-го, коли починали говорити про ПДЧ для України. Сьогодні зі мною всі 29 членів, і це демонстрація неухильної підтримки НАТО. Питання корупції, розбудова громадянського суспільства, права нацменшин та модернізація безпеки і оборони – все, що має виконати Україна для отримання ПДЧ. Ми готові ще тісніше співпрацювати з Альянсом і прискорити підготовку до членства в НАТО, не знімаючи з порядку денного можливість приєднання України до плану дій щодо членства в НАТО. Ми готові вже сьогодні практичною роботою доводити, Україна заслуговує такого формату відносин з Альянсом. Сподіваємося, що наш прогрес у втіленні принципів, норм і стандартів НАТО, а також новий формат нашої взаємодії з Альянсом буде визнано у подальших політичних рішеннях наших союзників.
Події на Донбасі, розведення сил, зусилля України у підготовці до зустрічі нормандської четвірки теж були у центрі уваги Північно-Атлантичної ради. І всі посли країн-членів НАТО, відзначив Єнс Столтенберг, одностайні. Вітають прагнення України в встановленні миру. Союзники вітають прогрес в станиці Луганській, а також в інших напрямках, де відбулося відведення. Але в інших регіонах конфлікт на Донбасі і надалі забирає життя. Ми занепокоєні звітами щодо загроз та обмежень спостерігачів ОБСЄ. Росія має припинити підтримку бойовиків на сході України, відвести силовиків та техніку з української території. Столтенберг запевнив, альянс завжди відстоюватиме суверенітет України. Відтак, незаконна анексія Криму Росією ніколи не буде визнана НАТО. Столтенберг закликав Москву повернути Україні контроль над півостровом. Понад 5 років тому російські солдати анексували Крим. Це завдало важкого удару по Україні та підірвало мир та стабільність усій Європі. НАТО не сприймає і не буде сприймати незаконну і нелегітимну анексію Криму. Закликаємо Росію повернути контроль над півостровом Україні і припинити свої дії з дестабілізації на сході України. Всі члени Альянсу НАТО, Європи, Північної Америки єдині в своєму засудженні російської поведінки. Звертаючись до депутатів, очільник НАТО відзначив, що завдяки оновленню всієї влади саме сьогодні перед Україною відкриті широкі перспективи, а досягти їх може саме ця Верховна Рада, якщо парламентарі та урядовці не оглядатимуться на російського агресора. І нагадав наостанок слова Тараса Шевченка. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати і спати на волі. При цьому Столтенберг додав, двері НАТО для України відчинені. Вікторія Бойко, Асан Емінов, Заман, АТР. У президента зацікавились історією кримсько-татарського народу. Заступник керівника Офісу очільника держави передав Меджлісу та кримсько-татарській громаді розсекречені архіви геноциду народу, вчиненого радянським режимом. Йдеться про депортацію кримських татар 1944 року та, зокрема, масштаби трагедії. Обидві сторони вважають зустріч позитивним кроком з налагодження відносин з кримсько-татарською громадськістю. Надалі в планах оприлюднення архівів та публікації академічних видань, аби розповісти історію кримсько-татарського народу для загалу. В цьому каталозі ви зможете ознайомитися з розсекреченими документами, які датуються 44-м роком, де є дані про те, яка кількість людей і в який спосіб піддавалися тортурам. Ми не зупинимося в своїй подальшій роботі з пошуку подібних документів, будемо їх узагальнювати, будемо зводити у історичні каталоги, доводити до вас, доводити до суспільства. Подібні документи в нас в масивах є, але те, що ми сьогодні ще отримали, вони додають такі деталізації багатьох таких ситуацій, в яких опинилися кримські татари. Це є звіти оперативно-чекістських відділів НКВД з тих територій, куди були виселені кримські татари. Це в своєму більшості документи із московських архивов. Они действительно были до недавнего времени рассекречены. Но самое главное не то, что они лежат мертвым камнем, так сказать, а то, что их нужно придать огласке, то есть опубликовать. Відомого кримського правозахисника Абдурашита Джипарова більше години утримували російські прикордонники на пункті пропуску Каланчак. Його спочатку з півгодини тримали біля віконця, зволікаючи з оформленням документів, а потім і поготів люди у формі відвели його у вагончик для допитів. Там Абдурашита Джипарова протримали майже годину. І це не перше затримання Джипарова для подібних співбесід. Востаннє це було на початку місяця. Колеги активіста переконані, це пов'язано з його правозахисною діяльністю, і таким чином на Джипарова намагаються чинити тиск. Они со своей стороны, конечно же, пытаются запугать, пытаются показать каждому из активистов то, что они все якобы держат на контроле. И таким образом они, конечно же, могут проводить, скажем, в том числе так называемые собеседования, а может быть и допрос. Апеляцію відхилено. Підконтрольний Росії Верховний суд Криму залишив незмінним запобіжний захід українцю Олегу Приходьку. Він перебуватиме за ґратами щонайменше до 10 грудня. Чоловіка після обшуків росіяни заарештували на початку жовтня.
У гаражі ФСБівці знайшли нібито тротилову шашку та деякі вибухові речовини. Росіяни закидають чоловікові підготовку терористичного акту і виготовлення вибухових речовин. Сам Приходько вину заперечує. Свій арешт вважає політичним переслідуванням за його патріотизм і проукраїнську позицію. 28 жовтня Олегу Приходьку висунули офіційні обвинувачення та призначили низку експертиз. Йому загрожує 7 років ув'язнення. Олег Аркадьевич в суде заявил своей абсолютной невиновности. Он еще раз сказал, что взрывчатку ему подбросили в гараж. Он сообщил о том, что у него незаконно отобрали образцы биологических материалов, которые, по нашему мнению, будут нанесены уже на взрывчатку. И также он в суде заявил еще раз свою позицию о том, что он считает, что Крым является составной частью Украины. И он заявил о том, что именно из-за этой позиции его, собственно, и преследуют сотрудники спецслужб, в частности, сотрудники ФСБ. Смертельне ДТП з кримськими чиновниками. Авто з урядовцями окупованого півострова вдарилося у відбійник та перекинулося у Підмосков'ї. За кермом Toyota Land Cruiser Prado був так званий заступник міністра з охорони здоров'я анексованого Криму Валентин Савченко. Він та начальник управління стратегічного розвитку Кримського Мінздоров'я Ілля Турчиненко травмувалися. Ще один пасажир, директор Кримського інформаційно-аналітичного медичного центру Іван Сагайдак, загинув. Проти Савченка порушили кримінальну справу за ДТП зі смертельним наслідком. Хто ж став найзаможнішим кримським чиновником і заробив найбільше грошей за минулий рік? Про це і не тільки далі в огляді. Найзаможніший кримський чиновник-окупант. Це звання вкотре підтвердив так званий спікер парламенту анексованого півострову Володимир Константинов. Вже кілька років поспіль саме він утримує це лідерство. Минулого року він офіційно заробив майже 7 мільйонів рублів, а це 110 тисяч доларів. Згідно з декларацією, Константинов має квартиру площею 95 квадратних метрів, 5 нежилих приміщень, 3 автівки та 1 автопричіп. Сама собі виписувала премії. Керівниця Держцентру енергоефективності і розвитку міської інфраструктури Севастополя нараховувала собі чималі суми додатково до офіційної зарплатні. Так, за 2 роки спритна чиновниця виписала собі премії у розмірі 400 тисяч рублів, а це понад 6 тисяч доларів. Такими махінаціями зацікавилися окупаційні слідчі. Проти неї порушили кримінальну справу. Їй загрожує до 4 років позбавлення волі. Злякалися Хеллоуіну і погрожують затриманнями. У Криму так звана адміністрація Керчі закликала людей утриматися від участі в неузгодженому масовому заході з нагоди вечора всіх святих. У соцмережах напередодні поширили інформацію про організацію ходи, присвяченої Хеллоуіну. Окупантам така ідея не сподобалася. Масовий захід вони назвали несанкціонованим і закликали від нього відмовитись. Порушників обіцяють карати адміністративними справами. Наталя Барська, Заман, АТР. Північний потік-2 за 5 тижнів. Щойно отримавши дозвіл від Данії, «Газпром» береться добудувати газогін вартістю приблизно 40 мільярдів євро. Повністю прокласти труби по дну Балтійського моря хочуть щонайбільше за 1,5 місяці. Лишилася ділянка завдовжки 147 кілометрів. Та чи не стануть вони фатальними для енергетичної безпеки України і Європи? Про це далі. 2 роки поспіль Данія була непохитною. Ніякого північного потоку-2 в її територіальних водах бути не може. І ось коли Росія вже вигадувала сценарії, як обійти принципових датчан, ті здалися. Напередодні Державне енергетичне агентство видало дозвіл на будівництво газогону на континентальному шельфі країни. Ми приветствуем такое решение. Дания проявила себя как ответственный участник международного общения, защищающий свои интересы и свой суверенитет, интересы своих основных партнеров в Европе, которые крайне заинтересованы в диверсификации поставок российских углеводородов на європейський ринок. Північний потік-2 – газогін, який постачатиме російське паливо в Європу, оминаючи Україну. Щойно його запустять, а статися це може вже до кінця цього року. Євросоюз опиниться в енергетичній пастці. Життєво необхідний Європі газ в руках Кремля стане важелем потужного тиску і шантажу, адже контролювати, зокрема, поставки можна буде безпосередньо. Будівництво Північного потоку-2 – це не просто питання енергетичної безпеки, чи не тільки, це питання геополітичне. Тому я вам скажу
відверто, що це посилює Росію і послаблює Європу. Це моя точка зору, і не тільки моя, і нашого уряду. Найбільшими лобістами російського газопроводу була і лишається Німеччина. Нині там заявили, Європа все одно купуватиме російський газ, що йде транзитом через Україну. Однак тепер, очевидно, менше. Ми завжди говорили, що Північний потік-2 лежить в політичному вимірі, і ми переконані, що транзит газу через Україну має бути збережений в майбутньому. До речі, 2 дні тому канцлерка Німеччини говорила про це з російським президентом по телефону. Це була одна з основних тем їхньої розмови. За те, що хоче підсадити Європу на газову голку Росії. Німеччину з самого початку критикували Штати. Тепер американський сенатор Тед Круз просить колег по Конгресу не зволікати і якнайшвидше погодити санкції проти компаній, що будують газогін. Я закликаю усіх колег в Сенаті якнайшвидше підтримати наш, розроблений сенаторами з обох партій, законопроект, який зможе загальмувати будівництво газогону і не дозволити Путіну нарощувати ресурси для подальшої експансії та військової агресії. Сам Північний потік вже майже збудований. Лишилося укласти 150 кілометрів труб біля данського острова Борнхольм. Робити це почнуть за кілька днів, а впоратися Газпром хоче за 5 тижнів. Анна Макаренко, Заман, АТР. Пекельна поїздка. Щонайменше 73 людини загинуло на залізниці в Пакистані. Потяг загорівся на повному ходу. Що було далі? Про це і не тільки. Дивіться в нашому міжнародному огляді. Був ранок, коли в вагонах потяга в провінції Пенджаб зчинилася паніка. Не чекаючи, доки той зупиниться, люди вистрибували з вікон та дверей на повному ходу, аби тільки не опинитися в вогняній пастці. Після ранкової молитви я задрімав та раптом почув крики пасажирів про пожежу. Ми почали вистрибувати з потяга. Я втратив більшість своїх колег. Вогонь спалахнув, бо хтось з пасажирів вирішив приготувати собі сніданок просто в вагоні. Для цього дістав плитку з газовим балоном. Якоїсь миті той просто вибухнув. Полум'я знищило 3 вагони. Загинуло більше 70 людей. У нас тут 52 поранені. Також до нас привезли загиблих. Поки що ми отримали 71 тіло, 15 упізнали. Зрештою, це зробити неможливо наразі. Будемо відправляти останки на аналіз ДНК. Поміж загиблих ті, хто хворів або ж розбився, коли вистрибував з потяга. Японський замок, який простояв більше як півтисячоліття, не витримав удару вогняної стихії цієї ночі. Чому зайнялося, ще невідомо, та пожежники не виключають. Будівлю, що входить до світової спадщини ЮНЕСКО, могли підпалити. Під час пожежі у замку Шурі, що спалахнуло на світанку, майже повністю згоріли головний, північний та південний зали. Замок Шурі до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО потрапив як об'єкт епохи Хейсея. Це дуже важливий символ Окінави. Я висловлюю усім свої щирі співчуття. Замок Шурі в місті Наха був резиденцією японських монархів у 14-15 століттях. Горить він не вперше. Востаннє таке трапилося під час Другої світової, та щоразу пам'ятку вдавалося відбудувати. Зробити це влада обіцяє і нині. Та скільки часу знадобиться, невідомо. Наступного року саме до Шурі мали б привезти олімпійський вогонь. Та, очевидно, олімпійський маршрут тепер доведеться змінити. До президентської бібліотеки Рональда Рейгана підбирається вогонь в Каліфорнії. Лісові пожежі тут не вщухають весь тиждень і ось можуть перекинутися на книгосховище в окрузі Вентура. Там нині зберігають, зокрема, і десятки мільйонів архівних документів та 1,5 мільйони фотографій. Основна проблема полягає в тому, що нам доводиться мати справу з нестабільними вітрами. Пожежі постійно спалахують в різних місцях. На тепер вогонь знищив більше 100 будинків і виноробних господарств в окрузі Сонома і на заході Лос-Анджелеса. Мільйон людей лишилися без електрики. В штаті оголосили найвищий червоний рівень небезпеки, а саму пожежу назвали однією з наймасштабніших в історії. Рятувальники припускають, навіть за найсприятливіших умов здолати пожежу раніше, ніж за тиждень не вийде. Анна Макаренко, Заман, АТР. На цю мить у мене все. Більше інформації кримсько-татарською менш ніж за годину розкаже Шевкет Наматулаєв. Завжди актуальні новини шукайте на сайті ATR.ua, а найцікавіші епізоди ефірів дивіться на нашій YouTube-сторінці. І обов'язково підписуйтеся. Гарних вам новин і побачимось. Україна хоче поглиблення співпраці з Північно-Атлантичним альянсом. Про це заявив президент Зеленський під час виступу на засіданні Комісії Україна-НАТО.
Путін заявив про готовність до зустрічі в нормандському форматі. Коли відбудеться саміт? Що обговорюватимуть лідери 4 країн і яких планують досягти домовленостей? Північний потік-2. Данія дозволила будівництво в своїх водах. США проти. Про це говоримо з народним депутатом фракції «Слуга народу» Василем Моканом та блогером Андрієм Карповим. Сьогодні в Бугунь на телеканалі АТР. Сьогодні у Прайм Скрипін Маруся Звіробій, блогер та волонтер. Чи є у її зверненні до президента України погрози? Чи притягнуть її за ці слова до відповідальності? І чим, на її думку, небезпечне розведення військ? Про це говоримо сьогодні о 20-й за Києвом та 21-й за Кримом на телеканалі АТР. Армию развращали и разрушали 28 лет. Кульминацией того, до чего довели армию, было как раз захват Крыма, когда даже сопротивления вооруженного не оказывали. А это позор любой армии мира, страшный позор, от которого отмываться и отмываться еще. Украинские силовики развращены до такой степени, что если 4 из них соберутся сговариваться о перевороте, 3 застучит еще в кармане во время переговоров, а 4 через 10 минут после того, как выйдет. Никому в голову не приходит голосовать за пилота пассажиром. Хороший парень, летать на самолете не умеет, но он же хороший парень, пусть нас везет. КВНщик против КГБшника, можно, конечно, поиграть на эмоциях, но я боюсь, что Зеленский не справится. Хочу сказать, что это уникальное место, которое, наверное, равных которому на земле не найдешь. Крымские татары – это наш золотой мост в исламскую уму. Я сторонник широкой автономии крымско-татарского народа как гарантии не захвата в будущем Крыма и не возникновения территориальных споров. У меня в гостях Алексей Арестович, военный обозреватель, военный эксперт. За недолгие по масштабам исторического времени 4 года, с начала перестройки в апреле 1985 года до марта 1989, когда состоялись выборы в представительский орган страны, съезд народных депутатов был пройден немалый путь. Однако власти напрочь забывали о демократизации и гласности, когда речь шла о крымско-татарской проблеме. Законные требования крымских татар о возвращении на историческую родину и восстановлении национальной государственности воспринимались властями враждебно, как нечто навязанное экстремистами, автономистами, главарями крымских татар. Борьба продолжалась. Крымские татары. Год 1989. Часть 1. В осеннем цикле программы «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой. Смотрите в воскресенье, 3 ноября, в 18:30 на телеканале АТР. Більше 1000 виступів та безліч крутих музичних проєктів. Про все це поговоримо в програмі Джангло Студіо з мультиінструменталістом та засновником гурту «Йогурт» Кирилом Бородіним. Дивіться програму Джангло Студіо за київським часом о 18:30, за кримським о 19:30 на телеканалі АТР. Enfes, Kırım Tatar kahvesi. АТР yayını devam etti. Men Elvina Sidbulaeva en aktual meselelerine ve bizim milletimiz için mühim vakalar hakkında söz görseteceğim.
NATO'nын баш катибы Киевде Йенс Столтенберг Кырым хакында не айтты? Чехия президенті Кырымдан Кремльге бойсунганларны каршылады. Украинанын жебабы. Меджлиске Кырым татар халкынын сургунлигинен баглы сон дереже гызле олган весикалар берилди. Улар нені аксети? Yayınımızға қошылғанларыны емсілеріне селямлайым ве бізі мұсафарымыз Мели Межес рейсінің мавины Илме Аға Умеров Илме Аға қош келіңіз. Селам алейкум. Ве бізі милетіміз ве қырмен бағылы меселелерден башларымыз бүгін НАТО'нын баш катибы Йенс Столтенберг юқары шурасында чығышта болынды. НАТО ешбір вақыт ишғалыны танымаз деп қайдеті келін соны дінлейік. 5 жыл evvelsi Rusya askерlері канунсыз шекілде Кырымны ишғал етті. Бұл әрекет Украина үшін бұйық зарар кетірді. Юз берген вақия Авропа ве дүния стабиллігіні бозды. НАТО бұны қабыл етме ве илереде де Кырымның канунсыз ишғалыны қабыл етмес. Біздер Rusya ярымаданы Украина незаретіне қайтармасыны чағырамыз. Rusya өз аскерлері ве қуветшілеріні Украина территориясындан шығармақ керек. Илме Аға, мұна біз көреміз ки Русия Қырымны ишғал еткеніне 6 ел башлады кетмеде. Ве НАТО өз позициясында бұлынмақта, ама Қырымның қайтарылмасы бөле бір адымларына көресіңіз ме? Мен бір шені қайда етмеге істейім. НАТО'ның ел башчысы бүгін пресс-конференцияда, юқары шурада чықшыларында доғырдан доғыры, ачықтан ачық айтты. Қырым бұл Украинаны бір қысымы. Біз оны Русия қысымы деп ешбір вақыт танымай жамыз. Русия андан күтмек борчылы. Аскерлерін де алып күтмек. Оны янында олған біздің президентіміз о қадар айтып оламады. Яда біршілер деңішіп башлай. Украинаны ел башчысы ачық-ачықтан Қырым бұл Украина деп оламады. Бір кере бүгінгі чықшыларында еле сөз чықмады аузындан. Не себеп біле сіздің пікіріңізге көре? Да, соңына жаңнап оламайым. Ама яқшы тенденция дегел. Aslında bugün de Ukrayna NATO'ga kirmek için böyle de mesele müzakere edildi. NATO'ga kirmek için da ariza 2008 senesi yazılgan edi. Bugün 2019 senesi 11 yıldan beri de arizamız var. Eğer de Ukrayna NATO'da olsa elbette bizim vaziyetimiz dengeleşir деген үміттеміз. Сіздің пікіріңізге көре, не вақыт Украина NATO'ға кіrecek? Не вақыт кіrecегіні насыл айтайын мен шынды айтып. Çünkü Polonya'na егерде қиясалса, бірқаш жыл ішінде олар кірділер әмді да болынмақта. Polonya'ны yolbaşçılarının проблемалар yok еді. Біздің yolbaşçılarımız bir kere yaxşı oyun saylasak, bir kere mına böyle çalışmağa yaramаған soyunu saylayımız. Misal üçün Yanukovych vaxtında akılınızda olsa 13 senesi neler başlandı Евроинтеграцияны imzalamаған son. İmzalayacağım Ukrayna Avropaға kurs yolunu tuta деп айтып, başımızın kütüp Vilnius'a barıp kalemini sındırgan edi. İmzalamayıp. Şimdi vaziyet açıklığa benziyor NATO'nun. Қырым мәселеге қайтарық, мына Украина президентіміз Владимир Зеленский Қырым ве Донбассны насыл қайтарачағы хақында екееті келін соны дінлейік. Украина жемиеті өзара аңлашмалы ве бұл пек мойын. Чүнки бүгін Украина ватандашлары арасында Қырым ве Донбасс қайтарылығы бойынша айры пікірлер бар. Қырымны арби әрекетлерінен қайтара білежегімізні түшінмек қатадыр бұл мұжизеви көріні. Реинтеграция бойынша әрекетлеріміз доғры олмалы. Біз өзімізге мақсадымыз неде ве насыл аңлашмаларға разы ола білежегімізге жауап бермеліміз.
Мына эшиткеніңіз кебі Зеленский Қырымны ұнытмады, Қырымны Донбассны қайтармаға істей, ве онда бірқач бөле бір шекілді бұл санкция бастасылы. Ама лaf еткенде, асында айта Украинлер бір-бірін анлап оламалар. Не себеп іле? Айта біздің девлетімізге Украинлер арасында бұл Қырымның қайтармасы фікірлері бірдегіл. Украинада yaşagan insanlar hepsi bir değil. Bir kere Yanukovich'ni, bir kere Yushchenko'ni saylagan saylavchilar hepsi Ukrainada yaşay. Ve başka türlü bakalar bu olgan hareketlerge. Biri destekli NATO'ga kireceğimizni, biri desteklemiyor. Yarı-yarıga bölünüyor. Aman yarı-yarıga. Onun için birinci millet ne aytacak, adamlar ne aytacak değil de birinci yerde devlet interesleri olmak gerek. Devletin korçalamak gerek. Devletin bütünlüğünü korçalamak gerek. Yolbaşçı. В данном случае президент. Эльмира, егерде бұл Донбасс мәселеге қайтқанда, біз көреміз ке бұл Золотое ве Петровское көйлерінде, шынды Золотое елерде яқын вақытта Ден Петровское көйінде арбилерінің четлештірілмесі өздерінде тедбірлерін кечірілмекте. Бұл Донбассның қайтармасы үшін бөлі бір әрекетлер япыла. Қырым мәселесіне келгенде сіз әрекетлеріңізді көресіңіз ме? Мен белесем, bu Donbass'ta yapılgan hareketler menimcesine ular da doğru değil. Ne için? Bu sınır degen şeyini linya razmejevaniyadan değil de devletler arasındaki sınırdan geçirmek gerek. Yani Rusya, Ukrayna'dan. Rusya, Ukrayna'dan. Ukrayna'nın tarafını, Ukrayna'nın eline kaytarıp son başka meselelerin ortağa koymak. Ama şimdi o olmasa başka hareketlerin yapmak gerekmiyordu menimcesine. Gerek olsa beklemege, daha açık beklemege, gerek olsa halkara başka devletler tarafından halkara teşkilatlar tarafından sanksiyalarını güçlendirmek, baskını güçlendirmek ve ne vakit geldi son hareketlerin buna böyle şekilde yapmak. Ama şimdi hazır değil vaziyet hareketlerini yaparlar. Kırım Donbass'tan kolay değil. Eksi bir. Kırım hakkında da başta Kırım'ın kaytarmak gerek. Askerlerini almak gerek. Son Ukrayna'nın Rusya aralarında olan problemaların çözmek. Ve halkının akıl tanışmak bu meselelerde asıl da gerekmiyor. Çünkü devletin toprağını basıp aldılar, baskı yapıp aneksiye yaptılar. Onu tanımak da insayla. Bu vaziyette anlaşmalar başlansa. Ve bu işgal etilgen Kırım'dan Çekya'ya yol alğanlar bu Kreml'ge hizmet etkenler sırasında da oldu. Mana Çekya prezidenti Miloš Zeman Pragaga resmi көрішуге Кремльге бойсунған Қырым татарларына дәвет еті, хусусан Қырым бірдемлігі ақында сөз көрсетілі. Чехословакияның тешкел етілгеніне 101 елігіна бағышланған тәдбірді Земан Қырым Русияның бір қысмы деп қайдеті. Чехиядағы Украина елшіханесі қатты итиразлық білдірді. Чехияда Украина елшілігі бұқы әрекетлеріні Русияның қанунсыз әрекетлеріні ресмилештірмек, Қырым ишгаліні қабыл еттірмек ве Украина Чехия мұнасибетлеріне зарар кетірмек үшін япылған нефпетеки провокация деп таны. Ишгал етілген Қырымда тамыр халыққа қаршы япылған репрессиялар, яқаланув, апыс, басқантылар девам етерекенде Қырым татар тимсали органы аляда қанунсыз шекілде Русияда ясақ етілгенде ишгалжілерінен берабер япылған бұл әрекет
шерефсізліктері. Қырым-татар халқының лидері Мұстафа Джемилев Чехия президенті Земан Путиннің емірін амелге кечірмеге істеді деп қайдеті. Келіңіз Мұстафағанын дінейік. Насыл етіп Земан бұл тешкілет аққында білді ве не себепле оларны давет еткен аққында суалымыз пейда олды. Әлбетте Земан олар кім олғанны білмей. Әлбетте олғаны кібі Путиннің еміріні еріне кетірді. Мұстафаға да ешеттік. Ве шымды яны малюматымызға көре кевдеке ерешен Қырым прокуратурасы әмді Украина телекесізлік қызметінен бер бұл Қырым бірдемілігі тешкілятына не себепле бұл Чехияға барған ақында тәфсілеті же малюмат өгренелер ве бұле бір әрекетлер де ола білечек олардың тарафындан. Ілмеға, сіз насыл бағасыңыз? Не себепле Чехия оларына қаршылады? Земанның позициясını çoxtan білеміз. O президент olsa da bütün devletin pozitsiyası değil. Şahsi özünün pozitsiyası hükümet ve Dışişler Ministerствосы, bakanlığı ile pozitsiyada değil. O birincisi. İkincisi Putin tarafından emir olmasa da soravdayın, prozbadayın bir şey kabul etti Zeman. Başka devlet strukturalarından bunların kabul etken galiba olmadı. Ama Zeman егерде baksa bu Çekiya Avrupa Şurasına kirgen devletler sırasında. Hem de Zeman Çekiyanın prezidenti. O devletini temsil etken bir şahıstır. Böyle insanlar, böyle arizalar yapsalar? Ele bir şahsın aldından geçirse delegatsiyalarını Putin, ben belirlesem bu sonkusu değil. Daha tapar bir yerde. Çünkü hatırlasak bu Türkiye prezidenti Recep Tayyip Erdoğan da selamlaşkan edi bu Poklonska olğan edi o vakit Balbek. Kırım Tatarlarından Balbek. Kırım Tatarlardan Balbek ama Kırım'dan da hem de Poklonska olğan edi. Ama eğer de biz göremezken de Türkiye kol tutmasa bile selamlaşkanı hepsilerim korda. Şimdi Zeman karşıladı. Yarın da Avrupa Şurası'na kirgen devletler ve böyle etip onlar Kırım'ın işgalini tanırlar degen böyle fikirler de peyda olar. Tanırlar degen fikir, evet. Belki ve ileride biz nasıl maksatları belli. Ne kadar devlet tanıdı deyip sayganda sayısını aytacaklar. 3 tane, 5 tane. Şimdi mına bugünkü günge hakkıları var. Özünün pozitsiyasına göre hakkıları var. 2 tane devlette tanıdılar demege. Çünkü ellerini sıktılar. Bu Türkiye hakkında söz görsetkende ne sebep öyle oldu? Çünkü hepsilerimiz bilemiz Erdoğan böyle bir siyasetçi birinci kere değil. Hem de eğer de o bir kimseni davet etse onlar hakkında tafsilatlı malumat öğreniyor. Bu mahsus yapılған şey ya da hata ya da sanki hata. Ben hata da sayam çünkü pograniçniy службалары çalışmadı. Ya da başka strukturaları yaxşı çalışmadı. Ular anda asıl kirmek mülkün dügüledi ularga. Tanılmagan teritoriyadan temsilci devlet delegatsiyasına kirmemek gerek. Ama ular mahsus kirseteler. Ama Zeman'la Putin anlaşkan olsa Erdoğan'la elbet anlaşmayıp. Hepsi bir sıraga turup selamlaştılar Erdoğan'la. Bular eksi de şu sırada turup ellerini uzattılar. Ben belirlesem anda hata dayın şeye yakın ama Zeman'da anlaşma. Ama eğer de böyle baksak bu Kırım Birleşik Teşkilatı Rusya Kırım'ı işgal etken son meydanға getirildi. Ve onlar hakkında aslında böyle bir
çok bilgen teşkilat değil ya da bir meseleni çözgen devlet değil, teşkilat değil. Bir adamga esaslangan teşkilat. Nimetullayevga. Evet. Ve ne sebep onlarını seçip aldı? Eli kolay görüngendir da. Çünkü Kırım teşkilatı açık bölündü, bozuldu. Ondan şimdi seçip almağa adam tapamagandırlar. Ve şimdi birinci yerge bekim bu teşkilat, Nimetullayev'in teşkilatı Kırım Birliği çıkayatadır. Çekiya yılbaşıları Milli Meclisi'ne görüşken edi bu Rusya Kırım'ını işgal etken son. Çekiya посольствосы Ukrayna'da çok görüşü meclisin azalarının ve Kırım Tatarların cemaat teşkilatlarının bir kere değil çok gerçekten de. Birkaç tane proyektleri var. Onu amelge geçirirler. Biz Çekya'ya Akdem'den Kırım'dan bizim bunda çıkargan son bargan edik. Anda Ukrayna посольствосы birkaç merasimler yapkan edi. Biz iştirak ettik. Görüşürler. Министр иностранных дел görüşüyor. Yani onlar ayralar meclis ne olğanı, kim olğanı ve bu mahsus böyle provokasiya bu Kırım Birdemliğine bağlı. %100. Mahsus yapılgan provokasiya ya da mahsus yapılgan hareket. Sizin fikrinizge göre böyle hareketler yıl-yıldan çoğlaşır mı ya da yok mu? Ve onlara yol vermemek için nasıl hareketler yapılması lazım? Ne kadar çok Kırım ve Kırım Tatarlar hakkında matbuat vasıtalarında, cemaat teşkilatlarında, halkara cemaat teşkilatlarında laf yürsetilse, informasiya çokça olsa bu hareketler azca olur. Beli ardından yetip olamamız. Putin sumarlay, bular kabul eteler, son onu bütün dünyaya gösterirler. Biz her vakit son bileceğimiz. Olgan son. Çünkü aldığından onu bilmek mümkün değil. Ve da bir meseleye geçirmiz. Mına Ukrayna ofisinde Milli Meclis'e sürgünlük hakkında gizli vesikalarını verdiler. Geliniz bakayıq nasıl bu vesikaları. В цьому каталозі ви зможете Bu katalogda 44 senesine ait olgan son derece gizli olgan vesikalarının tanış ola bilesiniz. Vesikalarga göre anda ne kadar insanlar ve nasıl usullar vasıtasının azaplarga çektirilgeni kaydetilgen. Bizler ileride de böyle kaba vesikalarının kıdırılığı boyunca çalışmalar alıp baracakmız. Biz onu ummileştirip bir tarihi katalogga yerleştirecekmiz ve cemaatka aydınlatacakmız. Подібні документи в нас в масивах Bu kaba vesikalar bizde bar. Lakin bugun alganımız vesikalar bizge Kırım Tatarlar tuşken birçok hadiselerini aşikar edecek. Bu NKVD'nin çekist bölüklerinin Kırım Tatarlar sürgün etilgen yerlerinin bağlı hesabatlarıdır. Mına endi anda Milli Meclis Reisi Rifat Çubarov da iştirak etti ve bu sürgünlük hakkında 44. senesi vesikalar hakkında takdim edildi ve endi Milli Meclis'te olacaktır. Ve bizim tarihçilerimiz de öğrenecek bu sahada. Onun mühimliği neden sizin fikrinizge göre? Böyle kısa aytsam pek mühim bir şey. Çünkü o vesikalarda malumat var. Ve onun üstünden mütehassisler çalışmak borçlu. Ben ularını bir daha görmedim. Bugün olgan vakıya, bugün olgan şey Rifat ve Gülnara Hanım eksi kabul ettiler. Ben bilesem çalışarıq onun üstünden daha çok. Bu sürgünlük hakkında söz etkendi, elbette sürgünlükün şartları Kırım'da yaşamakta. Milli Meclis'te böyle çalışmalar alıp barılan mı? Bu onların adlarını, onların sözlerini alıp yazmak bu tarihimiz için neler yapılan?
белкімді епілған еді межелес қырымда болғанда? Bir kaç tane proyekt yapılgan edi. Onların sırasında unutma projekti. Albarlaydı. Genotsid hakkında projekt. Сіз геноцид хақында айттыңыз, Украина еда бір сыра девлетлері геноцидны таныды девлетлер де олды. Бұл сада насыл ішілер алып барала? Çünkü hatırlarsınız bu Kanada'da böyle toplaşıp Bir olan. kere geçmegen edi, son kabul ettiler. Şimdi bu sahada neler yapılar? Görüşmeler var mı? Bu işin bir devletlerinin. Şimdi böyle konkret bir cevap verip olamam çünkü iş alıp barılgan devletlerde kabul ettiler. Latviya, Litva, Kanada'da. Başkaları da kabul etmedi. Çalışsak daha tapar kabul edecek sayılarını. Da nasıl devletlerine çalışmalar şimdi alıp barala? Ben bilsem Baltiya'nın 3. devletinin iş alıp barmak mümkün. Polonya'nın iş alıp barmak mümkün. Var çalışmağa. Elmira abi, sizde de bir kaçta kaldı. Bu siyasi mebuslar hakkında da söz söylemek isterdim. Böyle Martin Sadik, bu BSN'nin vekili Minsk'teki, o ayıttı ki siyasi mebuslarına cedveli teşkil ettirmekte ve belki de yakın vakitte Rusya pishanelerinde bulunan Ukraynalılar